підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Іван Якович Франко. Борислав сміється. Повість. Сонце досягало вже полудня. Годинник на ратушевій вежі вибив швидко і плачливо 11-ту годину. Від громадки веселих, гарно повбираних панів-обивателів дрогобицьких, що проходжувалися по плянтах коло костела в тіні цвітучих каштанів, відділився пан будовничий і, вимахуючи блискучою паличкою, перейшов через вулицю до робітників, зайнятих при новорозпочатій будові. «Ну що ж, майстер», – крикнув він, не доходя, – «готові ви вже раз?» «Все готово, прошу пана будовничого». «Ну, то кажіть же вдарити раст». «Добре, прошу пана», – відповів майстер і, обертаючися до помічника, що стояв побіч нього, і докінчував обтісувати величезну фундаментову брилу попелівського піщаника, сказав: «Ану, Бенедю, тумане якийсь, не чуєш, що пан будовничий, кажуть, раст бити? Живо!» Бенедьо Синиця кинув з рук оскарт і поспішив сповнити майстрів розказ. Перескакуючи через розкидане кругом каміння, задихавшись і посинівши з натуги, він біг, що було моців його тонких, мов скіпи, ногах і високому парканові. На паркані завішена була на 2 мотузках дошка, а побіч неї на таких же мотузках висіли 2 дерев'яні довбеньки, котрими бито о дошку. Це був прилад, котрим давалось знак, коли починати або кінчати роботу. Бенедьо, добігши до паркану, схопив довбеньки в обі руки і з усієї сили загримав ними о дошку. «Калать, калать, калать!» – роздалося радісне, голосне гавкання дерев'яної суки. Так муляри звали образово сесь прилад. «Калать, калать, калать!» – гримотів Бенедьо безупину, всміхаючись до дошки, котру так немилосердно катував. А всі муляри зайняті кругом на широкім плацу, хто тисанням каміння на фундаменти, хто гашенням вапна в 2 глибоких 4-гранних вапнярках, усі копательники, що копали ями під підвалини, теслі, що взаді, мов жовни, цюкали, обтісуючи здоровенні ялиці та дубове делиння, трачі, що різали тертиці ручними пилами, цеглярі, що складали в стоси свіжо привезену цеглу, весь той різнородний робочий люд, що снувався, мов мурашки по плацу, двигаючи, цюкаючи, хитаючись, стогнучи, потираючи руки, жартуючи та регочучись, усі зупинилися і перестали робити, мов величезна стораменна машина, котру одно подавлення крючка нараз спинить її в скаженім ході. «Калать, калать, калать!» – не переставав завзято гукати Бенедьо, хоч усі вже давно почули гавкання дерев'яної суки. Муляри, що стояли схилені над камінними брилами та з розмахом ценькали о твердий піщаник, аж час від часу іскри пискали з-під оскарда, тепер, покинувши свої прилади, випростовували крижі і роздоймали широко руки, щоби захопити якнайбільше воздуху в груди. Деякі, котрим вигідніше було клячити або чапити при роботі, звільно піддвигалися на рівні ноги. В вапнярках шипіло та булькотіло вапно, немов лютило, що його наперед спражено в вогні, а тепер назад вкинено в воду. Трачі такі лишили пилу в недорізанім брусі. Вона повисла, спершися горішньою ручкою о дилину, а вітер хитав нею на боки. Копательники повстрьомлювали рискалів м'яку глину, а самі повискакували наверх з глибоких ровів, вибраних під підвалини. Між тим Бенедьо вже перестав гримати, а весь робочий люд з обтрясинами цегли та глини, з трачинням та оприсками каміння на одежі, руках і лицях,
почав збиратися на фронтовий угол нового будинку, де був головний майстер і пан будовничий. «А як, прошу пана, спустимо сей камінь на місце?» – спитав будовничого майстер, опершися грубою крепкою рукою на обтесану підвалину, котра хоч лежала плоским боком на невеликих дерев'яних валах, все-таки сягала майстрові трохи не по пояс. «Як спустимо?» – повторив протяглим голосом будовничий, зирнувши крізь монокль на камінь. «Ну, проста річ, на дрюках». «А може, воно трохи небезпечно, прошу пана?» – закинув майстер. «Небезпечно? А то для кого?» «Ну, та певно, що не для каменя, а для людей», – відповів, усміхаючися майстер. Що то небезпечно? Не бійтеся, нічого нікому не станеться, спустимо». І пан будовничий поважно наморщив чоло та стягнув устав 3 складки, немов то він уже наперед силується і натужується, спускаючи камінь на призначене для нього місце. «Спустимо безпечно», – повторив ще раз, і то з такою певністю, немов переконався, що його сили вистачить на таке діло. Однако майстер недовірок похитав головою, але не сказав нічого. Тим часом і прочі обивателі, що досі громадками проходжувалися по плянтах довкола костела, на голос дерев'яної суки почали звільня стягатися теж й новій будові, а поперед всіх сам властивець нової будови. Леон Гаммершлях, високий і статний жид з кругло підстриженою бородою, прямим носом і червоними, мов малини, устами. Він був нині дуже веселий, говіркий і дотепний, сипав жартами і забавляв видимо ціле товариство, бо всі громадилися і тиснулися круг нього. Далі в другій громадці прийшов Герман Гольдкремер, найповажніший, то єсть найбагатший з усіх присутніх обивателів. Він був більше здержаний, тихий, а навіть трохи чогось маркітний, хоч і старався не показувати того. Далі йшли ще другі підприємці, багачі Дрогобицькі, Бориславські, деякі урядники та один околичний дідич, великий приятель Гаммершляга. Певно тому, бо весь його маєток був в Гаммершляговій кишені. Ціле те товариство в модних чорних сурдутах, в пальтотах з дорогих матерій, в блискучих чорних циліндрах, в рукавичках, з лісками в руках і перстенями на пальцях, дивно відбивало від сірої маси робітників, пестріючої хіба червоною краскою цегли або білою краскою вапна. Тільки веселий гамір одних і других мішався докупи. Цілий плац на розі вулиць Панської і Зеленої заповнений був людьми, деревом, камінням, цеглою, гонтям, купами глини і подобав на велику руїну. Тільки одна дощана буда, трохи понижче в невирубанім саду, мала вид живий і принадний. Вона була прикрашена зеленою ялиною від входу, всередині обвішана диванами, в ній і довкола неї крутилися прислужники з криком та прокляттями. Приготовляючи перекуску, котрою Гаммершлях хотів утішити закладини нового дому. І ще один незвичайний гість з великим подивом придивлявся цілому тому натовпові людей і предметів. Це була невелика особа, а претінь усі на неї ззиралися цікаво і якось дивно. «Ти, Бенедю?» – спитав якийсь замазаний глиною робітник, «а то на яку пам'ятку того щигля сюди вивісили?» «А, щось то вже вниз ним гадають робити», – відповів Бенедю. Всі робітники перешіптувалися між собою і позирали на щигля, що скакав у дротяній клітці, завішений на дрюці над самою ямою, але ніхто не знав, нащо він.
Навіть майстер не знав, хоч надавав собі премудрий вид і на запитання робітників відповідав: «А як же, все би стів знати, постарайся, як усе пізнаєш». А Щиголь, між тим, отямившися з першого переляку при першім напливі цілої товпи народу, скакав собі по щебликах клітки, теребив конопляне сім'я дзьобиком, а часом, ставши на верхній щеблик, тріпотав червоно-жовто-басманистими крильцями і щебетав тонесенько: «Тільки-літлінь, тюрінь, тюрінь, куль-куль-куль-куль-куль». З-між натовпу гомонячих людей визначилася нараз голова Леона Гаммершляга, визначився його голос. Він вискочив на підвалину і обернувся до всього товариства. «Мої панове, сусіди й добродії, тихо, тихо, псс!» Загомоніло кругом і утихло. Леон говорив далі. «Дуже, дуже вам дякую, що ви були такі добрі почтити мене своїм приходом на нинішній такий важний для мене обхід». «О, просимо, просимо!» – загомоніло кілька голосів, грубих і тонких. «Ах, ось і наші дами їдуть. Панове, передовсім ходім дами привітати». І Гаммершлях щез знову товпі, а кілька молодших панів пішло на вулицю, де саме надкотило кілька бричок з дамами. Панове помогли їм повилазити з бричок і попідруч повели на плац, де зроблено для них місце тут же близь величезної камінної брили. Дами ті були то по більшій часті старі і погані жидівки, котрі недостачу молодості і красоти старались покрити пишним і виставним багатством. Шовки, атласи, блискуче каміння і золото так і сяло на них. Вони щохвилі осторожно обзирали свої сукні, щоб не сплямити дотиком о цеглу, каміння або не менше брудних робітників. Одна тільки Фанні, донька Гаммершляга, визначувалась поміж дам іменно тим, чого їм не ставало – молодістю і красотою, і виглядала між ними, мов розцвітаюча півонія між відцвівшими будяками. Круг неї тож і громадились молодші з товариства, і швидко там зійшлася купка, в котрій пішла оживлена, голосна бесіда, між тим, коли прочі дами, по перших звичайних викриках подиву, по перших більше-менше пискливих та вивчених жиченнях властивцеві всякого щастя, сталися досить тяжкі на слова і почали розглядатися довкола, немов дожидаючи якоїсь комедії. Тим ожиданням швидко заразилися й другі. Веселий гомін умовк. Бачилось, що разом з дамами налетів на товариство дух нуди і якоїсь силованої здержаності, котра нікому ні на що не здалася. І Гаммершлях якось немов збився з пантелику. Він мов забув, що перед хвилею почав був говорити бесіду, існувався то туди, то сюди, зачинав то з одним, то з другим розмову про речі посторонні, але все то якось не клеїлося. Нараз побачився сюпроти Германа, що стояв мовчки, опертий о стос дерева, і озирав цілий плац, немов забирався його торгувати. «А що ж вашої пані нема, дорогий сусідо?» – сказав Леон, усміхаючись. «Даруйте», – відповів Герман, – «вона, певно, щось нездорова». «Ах, дуже мені жаль, а я надіявся». «Але що?» – відказав задобрюючи Герман. «Хіба ж то вона така велика особа? Обійдеся про ню». «Ні, коханий сусідо, прошу так не казати, що невелика особа. Як же так? От моя Фанні, бідна дитина, як вона була б щаслива, якби мала таку матір». Неправда тих слів аж била з лиця й очей Леонові, але уста, послушні наказові волі, говорили, а розум селяв їх докупи, як того вимагав інтерес. Але ось від лану, де на сході видно було височезну побілену божницю, почувся великий крик і гамір.
Всі гості й робітники звернули очі в той бік. По хвилі показалася на вулиці, мов чорна гоготяча хмара. Це був кагал жидівський з рабином всередині, котрий мав звершити обряд посвячення підвалин нового дому. Швидко цілий плац був залитий жидами, котрі своїм звичаєм говорили всуміж, голосно і борзо, снували, мов мурашки в розваленій купині, оглядали все і немов таксували все очима, а відтак зітхали та похитували головами, немов би разом і дивувалися багатству Леона і жалували, що багатство то в його, а не в їх руках. Немногі панки християни, що теж були в тій купі, нараз помовкли і повідсувалися набік, чуючися не в своїй тарілці. Околичний дідич хмурився і закусував губи зо злості, видячись в тім жидівськім натовпі, котрий ані крихітки не зважав на нього. Він, певно, в душі кляв сердечно свого щирого приятеля Леона, але прецінь не втік, а достояв до кінця обряду, по котрім мала наступити перекуска. Загальний гамір на плацу не тільки не вгавав, але ще й побільшився. Щиголь, перепуджений наглим напливом того чорного крикливого люду, почав перхати по клітці та битися о дротики. Рабина старого сивого жида з довгою бородою вели два школьники попід руки і привели аж ід самій підвалині. Стиск зробився довкола такий, немов би кожний жид хотів бути туж коло самого рабина, незважаючи, що там нема місця та тільки люду. Серед тиску й крику товпи не чути було й того, що читав рабин над підвалиною. А тільки коли школьники час від часу в відповідь на його молитву викрикували «Умайн», себто «Амінь», тоді й уся проча товпа повторяла за ними «Умайн». Вдарила 12-та година. На дзвіниці коло костела, тут же насупротив нової будови, загудів величезний дзвін, звіщаючи полудне. За ним зателенькали й усі другі дзвони на дрогобицьких церквах. Бачилось, що цілий воздух над Дрогобичем застогнав якимись плачливими голосами, серед котрих ще плачливіше і сумніше роздавалося це безладне, різноголосе «Умайн». Робітники, почувши дзвони, познімали шапки і почали хреститися, а один школьник, підійшовши до Леона і, вклонившися йому, почав шептати: «Най Бог благословить вас і зачати вами діло. Ми вже скінчили». А відтак, похиляючися ще ближче до Леона, сказав тихіше: «Видите, пан Біг добрий, післав вам знак, що все піде вам щасливо, що тільки загадаєте». «Добрий знак? А то який?» – спитав Леон. «А не чуєте, що християнські дзвони самі добровільно роблять вам службу і кличуть на вас благословенство християнського Бога? То значить, що християни все будуть вам добровільно служити, будуть помагати вам осягнути то, що собі загадаєте. Ці дзвони – то добрий знак для вас». Коли б Леон учув таку бесіду при других, він би, певно, був насміявся з неї. Він рад був удавати про око вільнодумного чоловіка, але в глибині серця, так, як усі малорозвиті і самолюбні люди, був забобонний. Тож і тепер, знаючи, що ніхто не чув школьникової бесіди, він приймав дуже радо добру ворожбу і відкнув десятку в надставлений школьників кулак. «Це для вас і для школи», – шепнув Леон, «а за добрий знак Богу дякувати». Школьник, урадуваний, став знов на своє місце коло рабина і сей час же почав перешіптуватися з другим школьником, котрий, очевидно, питав його, кілько дав Леон. А тим часом пан будовничий прийнявся вже до свого діла і почав комендирувати робітниками. «Ану, до дрюків!» – кричав.
Бенедьо Туману 18-й, де твій дрюк? Гармидер на плацу ще побільшився. Рабина відвели набік, жиди розступилися, щоб дати місце робітникам, котрі мали зрушити з місця величезну підвалину і впустити її на приналежне місце в викопаний глибокий рів. Дами цікаво тислися наперед і сопіли серед натовпу. Вони були дуже цікаві побачити, як то буде сунутися то та величезна каменюка. Тільки Щейголь цвірінькав весело в клітці, та сонце широким неприглядним лицем всміхалося згори спосеред темно-синього безхмарного неба. Всі прикази будівничого сповнено швидко. Півперек невеличкої доріжки, куди треба було просунути камінь, покладено 4 вали, так само загрубі, як ті, на котрих він тепер спочивав. Такі ж самі 2 вали положено на півперек ями, в котру треба було камінь спустити. Робітники окружили його з дрюками в руках, мов ладились буками всилувати його до руху і зламати його камінну упертість. Деякі жартували й сміялися, називаючи підвалину сірою коровою, котру так багато люда оце заганяє до стайні. «А поступися, маленька!» – гейкнув один, поштуркуючи камінь рукою. Але ось роздалася команда будівничого, і все утихло. На цілім многолюднім плацу чути було тільки сапання людей та цвірк щигля в клітці. «Ану, рушайте! 1, 2, 3!» – крикнув будівничий. 10 дрюків, мов 10 величезних пальців, підхопили камінь з обох боків, і він звільна покотився по валах, важко хрустячи ними опідсипаний шутер. «Ура! Гей! А з Кобочиного найся рушає!» – закричали весело робітники. «Далі!» – кричав серед тих голосів будівничий. Робітники знов натужилися, знов захрустів шутер, заскрипіли вали під тягарем, і камінь, мов величезна черепаха, повз із вільна наперед. На лицях присутніх гостей виднілася радість, дами всміхалися, а Леон шептав до котрогось свого сусіда. «І що то? Говоріть, що хочете, все-таки чоловік – пан природи. Нема такої сили, котрої б він не переміг. Ось скала, тягар, а й то та рушається по його приказу. А особливо прошу зауважити, додав сусід, що за сила в товаристві людей. Злученими силами чуда доконюються. Хіба ж сам один чоловік потрафив би щось подібного? Так, злученими силами це велике слово, відповів Леон. «Ура враз! Ану!» – кричали радісно робітники. Камінь уже був над ямою, спочивав на 2 поперечних лігарях, котрі по обох берегах ями своїми кінцями глибоко вгризлися в землю під його вагою. Але тепер діло було найтрудніше – спустити камінь відповідно в долину. «Ану, хлопці, живо до дрюків!» – командирував будівничий. Робітники розкочилися в один миг на оба боки рову і підсадили 5 пар підойм під камінь. «Попід реброго! Так, щоб аж му у серце підскакувало!» – жартували робітники. «А тепер підносіть догори! Аж скоро лігари відвержені набік, то я скажу, ну, всі разом вихапуйте дрюки і враз від ями, розумієте?» «Розуміємо, але всі враз, бо хто запізниться, то біда буде». «Ну-ну!» – крикнули робітники і разом налягли на підйоми, щоби підважити камінь догори. І справді він звільна, мов неохітно, відділився від лігарів, на котрих лежав, і піднісся на кілька цалів вгору. Всіх серця мимоволі дрижали.
Робітники, посинівши від натуги, держали камінь на підоймах над ямою, ждучи, заки шнурами витягнуть з-під нього лігарі, і заки будовничий не дасть знаку вихапувати дрюки з-під каменя. «Ну!» – гаркнув нараз будовничий серед загальної тиші, і 9 робітників разом з дрюками пирсло в противні боки. А 10-й разом з глухим лоскотом каменя, спадаючого на призначене місце, почули згромаджені і глухий пронімаючий зойк. «Що це такого? Що це такого?» – загомоніло кругом. Всі почали знов тиснутися, гомоніти та допитуватися, що це такого сталося. Сталася проста річ. 9 робітників вихопило одночасно свої підойми з-під каменя, а 10-й, помічник мулярський, Бенедьо Синиця, не встиг сього на час зробити. 1 хвилинка запізно, але та хвилинка могла його згубити. Камінь усім своїм тягарем шарпнув йому підойму і вирвав з рук. Підойма заїхала Бенедя півперек, щастя, що не по голові, а тільки вбік. Бенедьо лиш раз зойкнув і впав, мов неживий, на землю. Густим клубом пирснув догори пісок, де впала розмахнена підойма. Робітники в смертельній тривозі кинулися до Бенедя. «Що то таке? Що таке?» – гомоніли гості. «Що сталося?» «Підойма забила чоловіка». «Забила? Йой, Боже!» – далося чути між дамами. «Ні, не забила, живий!» – роздалось поміж робітників. «Живий? А!» – відсапнув Леон, котрого крик Бенедя вхопив був, мов кліщами за серце. «А дуже скалічений?» «Ні, не дуже», – це був голос будовничого, котрий також при тім случаї несподівано почув, як під ним ні з сього, ні з того делькотіли коліна. Товпа гомоніла й тиснулася довкола скаліченого. Дами охали та пищали, кривлячи уста та виставляючи на показ, які то вони чулі та м'якого серця. Леонові все ще щось невиразно шуміло в голові, і думки не змогли збігтися докупи. Навіть Щиголь у своїй клітці ціпотів жалібно та перхав по кутах, неначе не міг дивитися на людську муку. А Бенедьо все ще лежав на однім місці, посинілий, як бос, зомлілий зі зціпленими зубами. Підойма зачепила його острим суком обік, продерла опинку і сорочку і фалотнула у клубі діру, з котрої пустилась кров. Але підойма засягнула і трохи вище, по голодниці, і через те іменно позбавила його на хвилю віддиху. «Води! Води!» – кричали робітники, що заходилися тверезити Бенедя і перев'язувати його рану. Принесено воду, перев'язано рану і затамовано кров, але відтерти зомлілого годі було. Удар був дуже сильний і в небезпечне місце. Над цілим товариством залягла знов хмара непевності. «Возьміть го, винесіть отам на вулицю!» – крикнув в кінці Леон. «А ні, то занесіть додому та прикличте доктора!» «Живо, живо!» – підганяв будовничий. Заки 2 робітники взяли Бенедя за руки й ноги та понесли крізь натовп людей на вулицю, до будовничого ззаду підійшов майстер мулярський і діткнувся його плеча рукою. Будовничий зіснувся й обернувся напруго, мов за дотиком пекучої кропиви. «А видите, пане будовничий, я добре казав». Що таке? Хто казав?» «Я казав», – шептав стиха спокійно майстер, – «не спускати камінь на дрюках, бо небезпечно». Дурень ти! От муть, не що інше, як п'яний був, не відскочив, хто йому винен, відповів офукливо будовничий і відвернувся. Майстер стис плечима і замовк, але будовничий почув шпильку внутрі і трохи не пінився за злості.
Між тим пора було кінчати закладини. Школьники спровадили рабина на малу, досить вигідну драбинку, і він зліз по ній на дно рову, де на призначенім місці лежав фундаментовий камінь. На верхній площі каменя була видовбана чотиригранна, досить глибока ямка, а довкола неї червоніли свіжі плями крові, що бризнули з рани Бенедя. Рабин промуркотів ще якусь молитву, а відтак перший кинув невеличкий срібний гріш до видовбаної в камені ямки. За ним то само школьники, а відтак почали й прочі гості злазити східцями і кидати хто більші, хто менші монети в підвалину. Дами скрикували та хиталися на східцях, піддержувані мужчинами, тільки Леонова дочка Фанні гордо й сміливо злізла до ями і кинула дуката. По дамах почали й панове один по другим спускатися до підвалини. Потомок польської шляхти йшов тут же за Германом і косо глянув на багатого капіталіста, коли той бренькнув блискучим золотим дукатом. Шляхтич мав лиш срібного ринського в кишені, але щоб не покпитись зі своїм шляхетським гонором, живо підоп'яв від манжета золоту спинку і кинув її до ямки. Довго тягнувся ряд гостей, довго бринчало золото та срібло, сиплючись у камінну ямку та заливаючи її блискучою хвилею. Робітники, що стояли над ямою, чекаючи на розказ майстра, зависно гляділи на цілий той обряд. Ну ось уже кидання грошей скінчилось, ямка мало що не повна. Леон, що досі стояв при східцях і при всіх виходячих з ями приязно стискав за руки, з Германом та шляхтичем він на радощам навіть поцілувався, тепер виступив наперед і казав принести плиту та цемент, замурувати фундамент. Робітники кинулись сповнити його волю, а тим самим від час підійшов від клітці щиглим. «Ткілі-цлінь-цлінь, цюрінь-цюрінь, куль-куль-куль-куль», щебетала пташина, не надіючись собі лиха, коли Леон зближався. Тонкий чистий спів щигля дзвенів у тихім воздусі, мов скло. Довкола всі втишилися, цікаво позираючи на закінчення важного обряду закладин. Леон взяв клітку з птахом із стовпа і, держачи її догори, проговорив: «Мої дорогі сусіди, а нині гості, великий се день для мене, дуже великий. Чоловік, що 40 літ блукався по безлюдних пустинях та бурливих морях, нині перший раз побачився близьким супокійного пристанівку. Тут, в щасливім місті Дрогобичі, я задумав увити собі гніздо, котре би було красою і славою міста». «Браво! Браво!» – закричали гості, перебиваючи бесіду. Леон поклонився з усміхом і говорив дальше. «Батьки наші навчали нас, що хотячи зачати якесь діло щасливо, хотячи довершити його щасливо і хотячи вживати його плодів щасливо, треба передовсім з'єднати собі духів місця. Ви вірите в духів, ласкаві панство? Може бути, що є між вами хто, що в них не вірить? Я, признаюсь вам, вірю в них. Тут, в тій землі, в тих брилах каміння, в тім сичучім вапні, в людських руках і головах, у всім тім жиють духи сильні, таємничі. При їх тільки помочі стане мій будинок, моя твердиня. Вони тільки будуть її підпорою і обороною. І тих, хто духів поєднати, жертвою поєднати, кровавою жертвою – це ціль нинішнього великого обряду. Щоб достаток і добробит не для мене, а для цілого міста цвіли в тім домі, ви ласкавими руками кинули всю камінну борозду золоте сім'я.
щоб здоров'я, веселість і краса не для мене, а для цілого міста цвіли в тім домі, я жертвую духам сього місця, сього живого, здорового, веселого і гарного співака. При тих словах Леон стромив руку до клітки. Пі-пі-пі-пі-пі, запищала пташина, перхаючи й ховаючись по кутах, однак Леон живо зловив її і вийняв з клітки. Щиголь скоро в руці замовк, тільки дивився довкола заляканими очима. Його червонопері груди виглядали, мов велика кровава пляма в Леоновій руці. Леон вийняв червону шовкову нитку і зв'язав нею щигливі крила і ноги, а відтак зійшов східцями в долину до фундаменту. Всі довкола мовчали, мов під якимось тиском. Робітники наднесли велику плиту і довкола чотиригранного прорубу в фундаменті наклали цементу, щоб зараз же замурувати той отвір. Тоді Леон, прошептавши ще якісь слова, зняв перше з пальця золотий перстень і кинув його до прочого скарбу в камінній дудці, а відтак положив наверх щигля. Пташина лежала спокійно на холоднім смертеннім ложі з золота і срібла, тільки головку звернула догори, до неба, до своєї ясної, чистої вітчини. Но зараз велика плита приклала зверху той живий гріб, затверджуючи будуще щастя дому Гаммершлягів. В тій хвилі Леон поглянув вбік і побачив на фундаменті сліди іншої жертви – кров людську, кров помічника мулярського Бенедя. Та кров застигла вже на камені, вразила його до глибини душі. Йому повиділось, що, відай, чи не духи місця жартують собі з його слів і беруть зовсім не таку марну жертву, як його жертва. Йому привиділось, що тая друга страшна людська жертва ледве чи не вийде йому на користь. Краплі крові, закріпленої на камені, в темнім прокопі виглядали, мов чорні голови залізних гвоздів, що вертять, діравлять і розточують підвалини його пишної будови. Йому стало нараз якось холодно, якось тісно в прокопі, і він вихопився чим борше наверх. Гості тислися до нього з жиченнями. Герман стиснув йому руку і промовив голосно: «Най той невеликий скарб, засіяний приязними руками в підвалину вашого дому, росте і множиться в 1000 раз. Най стане підвалиною слави і багатства вашого роду. І так, як ваш дім нині засновуєсь на підвалині з каменя і з золота, додав з другого боку також голосно шляхтич, так найщастя і розцвіт вашого роду віднині основуюсь на щирій приязній прихильності всіх людей». Леон радісно стискав руки своїм гостям, радісно дякував їм за приязнь і услугу, радісно прирікав працювати надальше тільки в товаристві і для товариства, а все-таки в серці його лежав ще холодний сумерк, крізь котрий грізно виднілися великі чорні краплі крові, мов живі залізні гвозді, пробиваючи і розточуючи незначно підвалини його щастя. Він чув з усіх слів своїх гостей якийсь холод, за котрим, бачилось, чатувала скрита глибоко в їх серцях зависть. Між тим робітники під проводом будівничого замурували з усіх боків фундамент і виводили швидко стіну всередині прокопу. Вдарила 1 година. «Ну, досить, люди, на нині роботи!» – крикнув Леон. «Треба і вам трохи забавитись. Таких днів, як нинішній, в моїм житті небагато. Найже й для вас він буде праздником. Тут вам цей час принесуть пива і закусок, а ви, майстер, уважайте на порядок. Добре, прошу пана».
А вас, мої дорогі гості, прошу за собою, Фанні, дитинко, будь господиною й займися дамами. Прошу, прошу. Гості, весело гуторячи, пішли поміж купами цегли, каміння та дерева до дощаної, вінцями та різнобарвними хоруговками устроєної буди на перекуску. Тільки рабин і школьники та деякі другі хусити пішли геть, не хотячи засідати при однім столі з трефняками. Поки в буді серед веселого гамору пани гостилися, робітники сиділи в широкім крузі під голим небом на камінні. Два помічники наливали пиво, другі два розносили різники хліба та сушену рибу. Однак робітники були якось дуже мовчазливі. Случай з Бенедьом щемів іще їм всім нутрі, бо й весь той дивний жидівський обряд закладин дуже їм не сподобався. Хто вигадав живу пташину замуровувати? Нібито принесе щастя. А втім, може й так. Адже добре то якийсь вигадав: панам весілля, а курці смерть. А тут ще й ті робітники, що відносили Бенедя додому, повернули і стали розповідати, як стара Бенедьова мати перепудилась і заплакала тяженько, побачивши свого єдиного сина зомлілого, окровавленого. Зразу бідачка гадала, що вже по її синові, але коли їм удалося Бенедя протверезити, то так утішилася, мов дитина. Заскакує коло нього і цілує, і плаче, і йойкає, так що аж серце крається чоловікові. «Знаєте що, хлопці?» – озвався майстер. «Треба би зробити яку складку та підрятувати бідних людей. Бо заки він буде слабий та незарібний, то я й не знаю, з чого їм обом вижити. Адже стара іглою й не занипає на тілько». «Правда, правда!» – закричали робітники з усіх боків. «Скоро по виплаті, то кожний по 5 крейцерів, нам уйма невелика, а їм добро». «Ну, а будовничий», – озвався котрийсь муляр, – «він нічого не дасть. Адже ціле нещастя через нього». «Та й ще добре ще, що на тім сталося», – сказав другий. «Та то камінь міг і 5 так само заїхати. Трему казати, най також причиниться до бідного скаліченого». «Але вже ви кажіть», – сказав майстер, – «я не буду». «Ну та що, скажемо ми гуртом», – озвалися голоси. Саме в тій хвилі вийшов будовничий з буди від гостей, щоб поглянути на робітників. Його лице вже налилось широким рум'янцем від випитого вина, а блискуча паличка дуже живо літала з одної руки до другої. «А що, діти?» – крикнув він, підходячи до кружка. «Все добре, прошу пана», – відказав майстер. «Ну, так мися й справуйте», – і хотів іти назад. «Ми би до пана мали одну просьбу», – дався чути голос поміж робітників. Будовничий обернувся. «До мене?» «Так», – загули гуртом усі. «Ну, що ж такого?» «Щоби пан були ласкаві, причинилися до складки на того помічника, що го нині підоймою пришибло». Будовничий стояв, не кажучи нічого, тільки сильніший рум'янець почав виступати на його лице. Знак, що просьба робітників неприємно його діткнула. «Я?» – сказав він в кінці з проволоком. «А ви відки до мене з тою просьбою приходите? Хіба я тому винен, чи що?» «Та, прошу пана, і ми не винні, але, здається, нам годиться і таки треба помочи бідному чоловікові. Він слабий, якийсь час не буде міг робити, треба ж йому й матері старій чимось дихати. Як хочете, тому помагайте, а я відки до того приходжу. Першому ліпшому непотрібові помагай, ще чого не стало». Будовничий відвернувся гнівно і пустився йти назад, коли втім котрийсь з робітників, обурений такою бесідою, сказав голосно: «А де який пан?
А сам тому найбільше винен, що бенедя скалічило. От коби його було так парнуло, то, певне, бим не пожалкував не то 5, а то й 10 крейцерів на такого дідовода. Що? Ревнув нараз усієї сили будовничий і прискочив до сидячих робітників. Хто се говорив? Мовчанка. Хто се смів говорити, га? Ніхто й не писнув. Майстер, ви ту сиділи. Хто се сказав? Говоріть, а ні, то вас нажену з роботи замість того урвителя. Майстер поглянув довкола по робітниках і сказав спокійно. Я не знаю. Не знаєте? То я вас віднині не знаю ту на роботі. Проч! То я сказав, відозвався один робітник, встаючи. Я сказав і ще раз скажу, що з дідовід, коли не хочеш на бідного робітника дати. А о твою роботу я не стою. Будовничий стояв, мов скажений, і з люті не міг до слова прийти. Робітник між тим узяв свій вінкель, кельню та міру і, попрощавшися з товаришами, спокійною ходою пішов від ринкові. Прочі робітники мовчали. «Га, драбе, лайдаки!» – гримав будовничий. «О, або він стоїть о роботу? Він би лиш лежав горі животом, як то та свиня в болоті. Але подождіть но ви, навчу я вас порядку. Не такі у мене станете. А то урвителі!» І ще весь телепаючись зі злості та кленучи всю голоту, будовничий пішов назад до панського товариства. В буді тим часом йшло дуже весело і гойно. По перекусті слуги позбирали миски й тарелі, а натомість понаставляли фляшок з вином і чарок. Чарки кружили живо, вино звільно розпутувало язики, розбуджувало веселість та гомін. Пахучий дим з дорогих цигар клубився над головами до дощаної стелі, плив тонкою струйкою крізь прорізане вікно. Слуги Леонові крутилися посеред гостей, додаючи їм, хто чого забажав. Гості одні сиділи купками, другі стояли або ходили, балакаючи, жартуючи або торгуючись. Леон не покидав Германа. Він нині перший раз ближче зійшовся з тим найбільшим бориславським тузом і почув до нього якусь дивну приязнь. Досі вони стояли проти себе, як вороги. Леон доперва 2 роки тому прибув до Борислава із готовим і чималим капіталом. Він був більше образований від Германа, добре знався на купецтві, читав деякі книжки гірничі і думав, що досить йому тільки явитись в Бориславі, а усе покориться перед ним, і він стане самовладним паном. Він наперед укладав собі плани, як то він закупить дешево обширні і найвідповідніші до копання частки ґрунту, як позаводить собі машини для скоршого й дешевого видобутку земляних скарбів, як піднесе цілий нафтовий промисл і своєю волею буде піднімати й опускати ціни на всіх торгах. Між тим показалося на ділі зовсім не те. В Бориславі були вже й свої сили, і то сили такі, з котрими йому нелегко було мірятись, а найбільшою такою силою був Герман. Леон зразу лютився, побачивши, з якою нетайною неохотою приймають його давні бориславські підприємці. Особливо Герман, той простий, невчений жидонучкар, був для нього сіллю в оці, і він старався все і всюди, де тільки міг, щипати його. А в товаристві ніколи не переминув поза звичайною чемністю показати Германові свою духовну вищість. Герман знову мало робив собі з дотинків Леона, а шарпав його на полі інтересів. Перехапнув частки, котрі хотів купувати Леон, переймав його щонайліпших робітників, а при всім тім Леонові все показував такий вид, буцім той нічого не знає.
Сього було замного для Леона. Він побачив, що таким способом не дійде ні до чого. Правда, досі в Бориславі йому щастилося. Він надибав на кілька багатих жил воску, кип'ячка тож в многих ямах ішла добре. Але Леон справедливо боявся, що не завсігди щастя йому буде прихильне, що, може, часом і відвернеться від нього, а на такий случай ліпше мати сильних приятелів, ніж сильних ворогів. А тут ще й причинилося, що по смерті жінки Леон забажав з часом осісти супокійно, утвердитися, пустити коріння в ґрунт і оживати на старість плодів свого неспокійного, запопадливого життя і забезпечити хороше життя своїй єдинатці. Тут уже кончена річ – мати також кружок приятелів, а не ворогів. Притім же він зачув, що у Германа є син-єдинак у Львові в практиці купецькій, і думка його прямо стрілила туди. Германів син і його Фанні – то пара. Два найбільші силачі по капіталу, замість боротися і підкопувати один одного, сходяться, зв'язані тісним вузлом родинним. І думка Леонова будувала золоті замки на тій тривкій підвалині. «Бачте, дорогий сусідо», – говорив він до Германа, – «сам не знаю, що таке, що так мені дуже затужилося за своїм спокійним, тихим і щасливим пристановком. А то досі чоловік був, як та перелетна птиця, то тут, то там. Ні, пора вспокоїтися». «Так і я то кажу», – сказав Герман, що чинився, немов тая бесіда дуже його займає. «Не дав мені Бог сина, так я вам. Але у мене є дочка, сердешна дитина. Бачити її щасливою, з любим чоловіком, в крузі діточок, ох, то єдина ціль мого життя. Дасть Бог, що й теє вам сповниться. Я дуже того бажаю. Ах, іще так кружок добрих приятелів, таких, як ви, любий сусідо. Ні, більше би мені нічого до щастя не хибувало». «Ну, щодо мене, – сказав, усміхаючись Герман, – я з Дрогобича не втечу, мене можете мати завсігди на свої услуги». «О, я знаю, – сказав Леон і кріпко стиснув Германову руку. – Я знаю, що ви щирий, добрий чоловік. Не повірите, як я віддавна бажав з вами ближче познайомитися. А що ж ваш син? Правда, я не маю честі знати його лично, але він усе наперед милий мені й дорогий, як своя власна дитина». Герман трохи скривився на згадку про сина, мов нараз в медівнику схрупнув зерно перцю. «Мій син, – сказав він неохітно, – дякую вам за ласкаве запитання. От працює, що може». «Ну, того й не кажіть, – скрикнув Леон. – Я й сам знаю, що син такого батька, певно, й хвилі не просидить дармо. Ех, дорогий сусідо, який би я був щасливий, якби то ми могли взятися оба докупи, зійтися близько усім, так щоби…» Він урвав і глядів на Германа, а Герман на нього, не вгадуючи, куди той цілить. «Знаєте, – почав знов Леон, – нинішній день такий великий і щасливий для мене». Саме серед тої розмови оба бесідники встали і підійшли до вікна, бо в буді зробилось душно. Герман виглянув у вікно на двір. Ледве відступив від вікна, коли нараз кусень цегли, мов стріла, влетів крізь вікно саме туди, де стояв Герман. І якраз коли Леон говорив про велике нинішнє щастя, цегла гепнула перед ним на стіл в купу склянок. Болісно дзенькнуло і розприслося скло, а цегла полетіла далі і, ударившися ще о противну стіну, впала на землю. Всі позривалися з місць, а Герман поблід, мов полотно. Він догадувався, що цегла вимірена була в нього,
Що це? Що це? Хто це такий? Почулися тривожні крики. Леон, Герман і ще деякі гості вилетіли на двір. На дворі тож крик. «А лапайного, драба якогось!» – кричав з усієї моці майстер. «Хто ту цеглою кидаєсь?» – крикнув і собі ж Леон. «А он, прошу пана, якийсь драбуга Вуглярчук. Плентався ту по вулиці, зазирав, а далі, як побачив отого пана, – показав на Германа, – у вікні, та за цеглу, як фурить та втеки. Лапай його, лапай, та на поліцію!» – обернувся знов майстер до двох робітників, що гнали долів зеленою вулицею за утікаючим Вуглярчуком в чорній, як смола, сорочці і в такій же опинці. «Ова, то бестія втікає! Не здогонять!» – говорив майстер. Робітники, що гнали за хлопаком, також, здається, були тої гадки, бо зупинилися задихані. Але один схилився, підняв камінь і шпурнув ним за утікаючим, що вже якраз був на скруті. Камінь вцілив Вуглярчука в саму п'яту, і той, почувши біль, скрикнув, як скажений, і щез за муром. Крик той дивно вразив Германа. «Ей, а це що за хлопак?» – спитав він. Ніхто не знав Вуглярчука. Але Леон глянув на Германа і аж злякався. «Мій Боже, а вам що таке?» Нічого, – відказав Герман. «То, відай, від задухи. Щось м'яту у грудях стисло». Але той голос, якийсь такий дивний. Леон не міг поняти, чим дивний той голос. Йому він видався зовсім звичайним. І Герман не вмів витолкувати собі, що це за голос. Йому здавалось, що він десь чув його, але де – не знав. То тільки знав, що якоюсь таємною, недослідимою силою голос той збентежив у нім якісь страшні, давно забуті вражіння, якусь бурю, котрої сліди ще не загладились в його серці. Але що це такого? І як воно взялося? І як було зв'язане з тим гидким, болісним викриком удареного Вуглярчука? Сього не міг Герман собі вияснити. Леон між тим взяв його під руки і повів в сад, під тинисті дерева, на пахучу високу траву. Голоднавий, свіжий воздух живо вспокоїв Германа, і Леон зачав йому знов говорити про свої бажання і надії. «Ах, як горячо я віддавна ждав такого дня, як нинішній! Як я бажав, щоб від нього починалася нова, спокійна, щаслива доба мого життя, щоб нім на всі боки понав'язувались для мене щасливі вузли. І ось прийшов той день, надії мої збулися, вузли нав'язані, крім одного і найважнішого. Ах, а ви, дорогий сусідо й приятелю, ви зробили б мене найщасливішим чоловіком у світі, якби помогли мені нав'язати той послідній, найважливіший вузол». «Я?» – спитав здивований Герман. «Який же то вузол?» «Що тут довго говорити», – сказав Леон і взяв Германа за обі руки. «Моє найглибше сердечне бажання, щоб наші діти, моя Фанні і ваш Готліб, були пара». Герман мовчав. Думка ся не була для нього несподіванкою, але все-таки його се трохи дивно діткнуло, що від Леона першого почув се предложення. «Що ж ви пристаєте?» – спитав Леон. Не знаю, як би то», – сказав нерішучо Герман. «Ви вагуєтесь? Не вагуйтесь, дорогий сусіду. Хіба ж не видите тих користей, які з такого сполучення сплинуть на нас? Візьміть лиш то, ми оба, дві перші, смію сказати, сили бориславські, ми оба разом споріднені, зв'язані докупи. Хто тоді опреся нам?
Всі підуть за нашою волею, а хто не схоче, той за одним нашим замахом упаде в порох. Подумайте, ми тоді пани цілого нафтового торгу. Ми визначуємо ціни, закупуємо околичні села, ліси, каменоломи та копальні. Ціла околиця в наших руках. Не тільки торгові й промислові, але й політичні діла околиці в наших руках. Всі вибори йдуть, як ми хочемо. Посли, репрезентанти говорять, що ми кажемо, боронять наших інтересів. Пани і графи дбають о нашу ласку. Чи ви понімаєте? Ми сила. І доки держатись будемо разом, доти ніхто проти нас не встоїть. І розогнений власними словами, Леон кинувся обіймати Германа. «Пристаєте, дорогий приятелю, брате!» – скрикнув Леон. «Пристаю», – сказав Герман, – «тільки не знаю, як моя жінка». Що ваша чесна і розумна жінка мала б не хотіти щастя для свого сина і для моєї дитини? Ні, то не може бути. Ходім до неї. Я нині ще мушу залагодити це важне діло. І скоро розійдуться гості, підемо оба, представимо, поговоримо. Вона дуже любить свого сина, то правда. Але мені здається, що й вона кращої партії для нього не найде від вашої Фанні, сказав Герман. Ах, дорогий приятелю, скрикнув урадований Леон. Що за щастя для мене нинішнього дня? Боже, що за щастя! Підем. Рука об руку йшли два приятелі Бориславським трактом до Германового помешкання. Говорив більше Леон. Він був чоловік дуже вразливий і живо переймався всякою думкою. Невтомно розточував він перед Германом щораз нові картини їх будущої величі й сили. Все з його уст йшло, мов медом посолоджене. Всі трудності так і щезали, мов сніг від сонця. Практичний і холодний, Герман зразу не дуже додавався на ті золоті гори, але чим далі, тим більше Леон потягав і його за собою, і в його недовірливій голові звільна зачало також ворушитись питання. А що ж, хіба це не може бути? З своїм сином Готлібом він здавна мав тільки гризоти та клопотів, що навіть ніколи не прийшло йому на думку ждати з нього чого-небудь путнього на будуще, не то вже що будувати такі високолетні плани. От і недавно купець, у котрого Готліб від 2 літ був на практиці, писав до нього вже, може, 100-й раз, що Готліб зле справується, діла не пильнує, гроші, прислані з дому, розкидає, мов безумний, над другими суб'єктами збиткується, і Бог зна, з яких дурниць не виробляє. «Жалем признати мушу», – писав далі купець, «що його 2-літній побит в моїм закладі не приніс для нього майже ніякої користі. Його знання в купецтві тепер таке саме, як було й спочатку». Все те мимоволі насувалось Германові на думку тепер, коли Леон такими заманчивими красками малював йому будучність їх домів за сполученням Готліба з Фанні. «Ще доки я жию, – думав Герман, – то, може, воно буде якось іти, але відтак. Щоб Готліб змінився, поправився, на те треба хіба якого чуда, котрого Герман не надіявся. Але все-таки він слухав Леонові бесіди, звільна піддавався її чаруючому впливові, немов на легкім човні спускався на тихе, лагідно хвилюючи вечірнім блиском озолочене море. І йому робилось якось так легко, любо, немов і справді вже сповнюються його найсміліші надії. А що ж? Хіба це не може бути, думалось йому, і на нього находила якась певність, немов усе те не тільки може бути,
але й справді буде, мусить бути. За той час оба приятелі від ринку зійшли вже до лів на місток, відки вулиця почала знов підійматися догори поміж двома рядами високих ясенів, поки не урвалася наверху, де блискучий позолочений хрест меркотів до сонця. Тут же за мостом направо починався обширний сад, обмурований високим муром. Далі мур кінчився, замість нього йшли штахети з дубових лад, в мурованих стовпах з блискучими чорними наголовниками з поливаної глини. За тими штахетами був уже не сад, але огородець цвітовий, досить запущений, окружаючий старосвітський, безповерховий, а зато широко розложений дім під гонтами. Від вулиці вела до нього широка в'їздова брама і побіч невелика хвірточка для пішоходів. То була Германова оселя. Тут він жив від кількох літ, хоч мав ще декілька домів по інших частях міста і 3 камениці в ринку. Всі ті будинки він випускав у наєм, а сам не мав охоти рушатись із цього старосвітського вигідного гнізда. Дім сей разом з великим садом, огородом, подвір'ям, стайнями і всякими знадобами він закупив від вдови по однім польським пану з великого роду. Пан той давніше мав великі маєтки, кілька сіл околишних. Але найбільша часть того маєтку пішла на підпирання нещасливої революції в 1831 році, що лишилося опісля, було потрачено в довголітніх процесах о якесь наслідство, так що по скасуванні панщини давній дідич очутився немов на люду і не міг назвати своїм нічого, окрім всього одного дому з садом та парою коней. Тут він і дожив свого віку в затиші, а по його смерті жінка продала й сей послідній шматок давньої величі і забралася з тих сторін. Замість старого польського дідича настав новий пан в тих мурах – Герман. Він тоді іно що почав поростати в пір'я. Закут його дому був перший крок до його пізнішого багатства. Може, для того він і звикся так із тим старим житлом. Впрочем, Германа мало займало внутрішнє уладження дому. Тим менше займав його сад, в котрім давній властивець просиджував, бувало, ціле літо, і в котрім, як говорили в сусідстві, і тепер ще не раз місячної ночі мож було видіти його високу стать з довгими вусами і білим, як молоко, волоссям, бродячу в густій високій траві. Мож було видіти, як він оглядає кожне дерево, мов старого знакомого, часом заламує руки або зітхає важко. Герман хоч і чув ті слухи, сміявся з них, але до саду все-таки його не тягло. Він вдоволявся тим, що кожної весни почислив дерева і відтак випускав сад в оренду садівникові, сам же до нього мало коли й заглядав. І в самім домі Герман мало які поробив зміни. Старосвітські меблі оббито новим репсом, замість старопольських великих печей помуровано нові, кахливі, між вікнами повішано великі дзеркала, та й годі. На стінах, побіч деяких нових штихів, висіли почорнілі від старості портрети давніх польських магнатів з густими бровами, грізними вусами і оголеними лобами. Дивно виглядала то та суміш старосвітчини з невмілими і немов случайними пробами новини. Але Германа це мало обходило, він і так зайнятий був іншими, важнішими ділами. Його завдання було
Громадити, а не уживати. І він громадив, збирав, множив, докладав з якимось гарячковим поспіхом, не дбаючи, хто буде користуватись його надбанням. «От і моє гніздо», – сказав Герман, отворяючи хвіртку і впускаючи Леона наперед. Леон перший раз нині вступав в його пороги. «Ах, як тут вигідно, як тут простірно!» – скрикував хвиля від хвилі щемною пересадою Леон, обзираючись по подвір'ю. Подвір'я було вилежене плитами. На середині була кірниця під дашком з великим колесом на 2 відра. Далі збоку видно було стайню, а побіч неї вхід до саду. «Простірно, то й простірно», – відказав Герман, але, правду кажучи, троха мов пусто. Видите, чоловік уже в таких літах, коли йому не досить себе самого, коли рад би бачитися серед цілої купи маленьких, веселеньких. «О, так, так», – перервав Леон, – «це іменно й мені зараз прийшло на думку. Справді, що ту жити серед купи молодого потомства, то був би рай, правдивий рай». «А тепер що?» – говорив далі Герман. «Син наш у Львові, треба, щоби молодий чоловік замалу чогось навчився. Певно, певно. А ми з жінкою 2 нас, а ще вона хоробита. Признайте, що часом чоловікові прикро робиться». Вони ввійшли до покоїв. «Правда?» – казав Герман. «Тихо, як в могилі. Слуг не держимо много, візник, кухарка та й покоївка, більше нам не треба. І так тут цілий день. Мене, звичайно, і так рідко коли вдома видають. Все діла». «Ой, так», – сказав Леон. «Важке наше життя. Говорять, що хибує капіталістові не роба, а жиє собі та гроші згортує. А тут би вони поглянули, пожили кілька день нашим життям, то, певно, би відкинулися й тих капіталів і того життя». «О, певно, ручу вам, певно», – підтвердив Герман. Хоч тій хвилі й мигнула йому по голові збиточна думка, що прецінь при всій тій тяжкості, при всіх недогодах життя, якось ні один капіталіст не кинув ще добровільно свого маєтку, ані не помінявся ним за палицю й торби жебрацькі. Герман перейшов із своїм гостем уже 3 покої. Всюди було тихо і пусто. Він шукав своєї жінки, але не міг її доглянути. Перейшли до 4-го покою, обширного, як маштарня. Герман озирнувся, і тут не було нікого. «Що за диво? Де вона поділася?» – сказав півголосом Герман, коли втім із сусіднього покою, спальні його жінки, почулось йому щось, немов голосне хлипання. «А це що?» – сказав він, прислухаючись. «Чи не плаче хтось?» – сказав і собі ж, наслухаючи, Леон. «Будьте ласкаві, коханий сусідо, сядьте тут, спочиньте хвильку. Ось, прошу, перегляньте альбом моїх знайомих, може, й побачите собі знайомі лиця. І перепрошаю вас, що вийду на хвильку, погляну, що це такого». «Але ж прошу, прошу», – відказав Леон, сідаючи на кріслі коло круглого стола. Він узяв альбом до рук, але не мав охоти переглядати його. Хвилю сидів без руху й думки. Розігравша хвиля його фантазії нараз іссякла, втихла під впливом сеї тиші, цього немов могильного холоду, який панував в тім домі. Він сам не знав, чому ся тиша йому не подобалась. Тьфу до чорта, якась, мов розбійницька коршма, аж чоловікові моторошно. Здається, що от-от хтось випаде з-за дверей і вхопить тебе за горло. А ще ті образи, такі глупі морди. Тьфу, я би того й на хвилю не стерпів. А йому що, жиє собі, як миш в ходаці, та й не дбає ні про що.
Він почав прислуховуватись, що діється в сусіднім покої, де пішов Герман, але не чув зразу нічого більше, як все те ж саме хлипання. «Добрий знак на початок», – воркотів він далі. «Входжу сюди з такими надіями, а ту якась мара чи конає, чи що. То, певно, вона сама. Чув я, що гадра послідня. Та що діяти, для інтересу треба в'язатися із такими». Знов слухає. Гомін. Це Герман говорить щось, але що не чути. Шелест якийсь, мовчанка. Знов гомін і хлипання. Нараз луск, мов удар чимось твердим о підлогу, і проразливий жіночий крик: «Розбійнику, кровопійце, проч мені з очей, проч, найтя не виджу на свої очі». Леон аж підвергся на кріслі. Що це такого? Він почав слухати далі, але тепер уже за писком та стукотом не міг розібрати слів. Міркував тільки, що якісь страшні прокляття, наруга та обвини градом летять на Германову голову, але за що, про що, того не знав. Не знав сього і Герман. Увійшовши до жіночої спальні, побачив, як вона, розкидана і розхристана, лежала на софі з видом конаючої і хлипала. З її очей текли сльози і промочили вже широкий кружок на обої софи. Герман щудувався і не знав, що думати на такий вид. Жінка, бачилось, не запримітила його входу, не рушилась, тільки груди її то підносилися, то опадали поривисто, мов у великій натузі. Герман боявся підступати до неї, знаючи її круті норови, але далі зібрався на відвагу. «Ривко, Ривко», – сказав він стиха, зближаючись до неї. «Чого хочеш?» – спитала вона, бистро повертаючи головою. «Що тобі сталося? Чого плачеш?» «Чого хочеш?» – повторила вона з притиском. «Хто тут з тобою прийшов?» «Та ніхто не прийшов, а де нікого нема». «Не бреши, я чула, що вас два. Хто то такий?» «Леон, Гаммершлях». «А він за чим?» «Та ж знаєш, у нього нині закладини були, просив мене». «Але за чим його сюди принесло?» «Слухай, Ривко», – почав Герман, видячи, що вона немов утихомирилась трохи. «Леон – багатий чоловік, добрий чоловік, голова неабияка». «Чи кажеш ти раз, чого він тут прийшов, чи ні?» – перебила його Ривка, стискаючи кулаки. «Адже ж чуєш, що кажу, тільки послухай. Леон, кажу, багатий чоловік, а жінки у нього нема, тільки одна донька. Чуєш, Ривко, ти знаєш його доньку Фанні? Правда, що дівчина нічого?» «Ну?» «Знаєш, що каже Леон? Сусідо, каже, у мене одна донька, а у вас один син». Герман не скінчив. На згадку про сина Ривка посиніла, задрижала вся, а відтак, шпурнувши набік стільчик з-під ніг, випрямилася й крикнула: «Розбійнику, кровопійце, проч від мене, проч з-перед моїх очей!» Герман остовпів. Він не знав, що це сталося з Ривкою, і лепетів лише раз за разом. «Але ж, Ривко, що тобі? Що ти робиш, Ривко?» «Проч ми з очей, потворо!» – верещала Ривка. «Щоби тя Бог тяжко побив та покарав, щобися земля під тобою розступила. Іди геть від мене. Ти говориш мені про сина? Ти мав сина? Ти мав колись серце? Але ж, Ривко, що з тобою сталося? Послухай!» «Нічого мені від тебе слухати, кате, щоби й Бог тебе не вислухав на своїм суді. А хіба ти слухав мене, як я говорила? Не треба дитину мучити школою, не треба дитину торопити проклятою практикою. А ти ні, та й ні. Тепер маєш, чого схотів.
Ну, сталося, ну що сталося, Ривко? Я ні про що не знаю. Не знаєш? А, не знав би ти, що нині за день нелюди якийсь. На, поглянь, дізнайся. На. І вона кинула йому лист паперу. Герман дрижачими руками взяв пім'яти, слізьми промочене письмо, між тим, коли Ривка, немов утомлена, важко дишучи, знов упала на софу, закрила лице долонями і тяжко плакала. Письмо було зі Львова від купця, у котрого практикував Готліб. Герман, муркотячи, читав: «Високоповажний пане, сам не знаю, від чого зачати і як розповісти про те, що тут у нас сталося. Ваш син Готліб уже 3 дні тому пропав, і всякі пошукування були дармі. Доперва нині рано удалось поліції знайти його одіж, звиту докупи, в корчах на Плечинській горі. Його ж самого досі ані сліду. Догадка була, чи не втопився в ставі, але досі не можна було дошукатись тіла. Приїжджайте якнайшвидше, може, удасться нам викрити, що з ним сталося. Впрочем, коли б дещо викрилося, за ким ще ви дістанете се письмо, донесу телеграфічно». Герман зирнув на дату письма ще передучора, а телеграми не було, значить, нічого. Він довгу хвилю стояв, мов остовпілий, сам не знаючи, що з ним діється. Ривчин голосний плач знов його протверезив. «Видиш, видиш!» – кричала вона. «До чого ти довів свою дитину? Втопився мій синочок, втопився мій Готліб. І чому тебе замість нього не заляла твоя проклята кип'ячка, в якій йде Бориславський безодні?» «Боже мій!» – сказав Герман. «Жінко, майже розум. Хіба ж я тому винен?» «Не ти винен? А хто ж такий? Може, я?» «Іди, людоїде, не говори нічого. Не стій, їдь до Львова. Може, ще деяк щось можна буде його врятувати або хоч тіло віднайти. Боже, Боже, за що ти мене таким чоловіком покарав? За що свою власну дитину в гріб вігнав? Та й коби ще тих дітей у нього много. А то однісіньке було, та й того нема. Ой-ой-ой-ой-ой, голово моя, розпукнися!» «Та цить же, Ривко, чи не ще так зле, як написано. Чуєш, що одну тільки одіж знайшли. А одіж що? Одіж міг скинути. А скинув би ти з себе шкіру свою погану. Ти ще мені договорюєш, дорізуєш мене, нелюди. О, я знаю, що тебе то мало обходить, що твого сина десь там у воді риби їдять. Тобі що? Але моє серце крається, моє серце чує, що все пропало. Нема мого синочка золотого, нема. Герман бачив, що з жінкою ніщо говорити, бо й так до ладу з нею не договоришся. Він кинувся чим борше наказати візникові, щоб збирався в дорогу, запрягав коні. Тоді до Дрогобича не було ще залізниці. Хотячи їхати до Львова, треба було возом їхати до Стрия, бо аж відтам ішла залізниця до Львова. Проходячи через Великий Покій, Герман зирнув набік і побачив Леона, котрий усе ще сидів на кріслі, мов на терню, чув розмову, переривану наглими вибухами плачу або хлипання, але все ще не знав, що таке сталося з його сусідами і що воно значиться. Герман аж тепер пригадав собі Леона, про котрого за криком жінки та власним нещастям зовсім забув. «А, коханий сусідо», – сказав він, зближаючись до Леона, – «даруйте, але нещастя». «Боже, що з вами сталося?» – скрикнув Леон. «Ви бліді, як полотно. Дрожите, ваша жінка плаче. Що це таке?»
Ех, і не питайте, сказав стиха Герман. Нещастя, мов грім з ясного неба, спало на наш дім. І то так несподівано, що я ще й досі не знаю, чи то все мені сниться, чи дійсна правда. Але кажіть же, Боже мій, і нема ніякої ради? Яка на те рада? Хто воскресить мертвого? Пропало. Пропало моє щастя, моя надія. Мертвого? Отак, мій син, мій Готліб не жиє вже. Готліб? Що ви кажете? Чи це може бути? Ой, пише зі Львова його принципал, що пропав десь. Кілька днів не можна було відшукати і найменшого сліду. Аж в кінці поліція знайшла його одіж в корчах на Пелчинській горі. А тіло? Ні, тіла не найдено. Ах, то, може, ще він жиє? Тяжко, коханий сусідо, я й сам так думав зразу. Але далі, розваживши його характер і все я стратив надію. Ні, не бачити вже мені його, не бачити. Аж тепер, коли Герман улегшив своє серце тим оповіданням, з його очей потекли сльози. Він хоч і знав, що син його був зопсутий і напівбезумний, все-таки знав також, що це його єдиний син, наслідник його маєтку. А ще саме нинішнього дня Леон вколисав був його серце такими солодкими надіями. Він починав уже думати, що хоч і сам Готліб не поправиться, то, може, гарна, розумна жінка, Фанні, зуміє бодай здержувати його примки, взвичаїти його поволі до спокійного, розумного життя. А тепер нараз усе пирсло, мов булька на воді. Послідні ниточки любові відцівської і сильні ниті самолюбства в його серці заболіли нараз. І він заплакав. Леон кинувся потішати його. «Ах, коханий сусідо, не плачте», – говорив він. «Я знаю, напевно, що ваш Готліб живий, що ще будете мати з нього потіху. Лиш не дайтеся відточувати тузі, твердості, відваги. Нам, людям сильним, капіталістам, стоячим напереді свого часу, треба все бути твердими і незрушимими». Герман хитав головою на ту бесіду. «Що мені з того?» – відказав він сумно. «Пощо мені тепер сили, капіталу, коли нема кому ним користуватися? А я застарий уже». «Ні, не тратьте надії, не тратьте надії», – вговорював Леон. «Лиш швидко їдьте до Львова, я вам ручу, що вам удасться його відшукати». «О, коб-то Бог дав», – скрикнув Герман. «Правда ваша, поїду, мушу віднайти його, живого чи вмерлого». «Ні, не вмерлого, а живого», – підхопив Леон. «І вже не лишайте його там, у того якогось купця, а привозіть сюди, всім нам на втіху, на радість. Так, коханий сусідо, так». В тій хвилі отворилися двері зо спальні, і до покою ввійшла Ривка, ще заплакана і вся червона, мов грань. Її товсте широке лице спалахнуло гнівом, коли побачила Леона. І Леон собі ж почувся якось не в своїй тарілці, коли побачив Германиху високу, товсту і грізну, як жива кара Божа. Але, криючи своє замішання, він в пересадній чемності підбіг до неї, вклонився, протягнув лице для вираження смутку і вже отворив уста, щоб заговорити, коли Германиха, згірдно оглянувши його від стіп до голови, коротко, але голосно спитала: «А ти чого тут хочеш, заволоко?» Леон став ні вдві, ні втри на таке привітання.
Далі на лиці його появилася холодна, силувана усмішка, і ще раз кланяючись, він зачав: «Справді, ласкава пані, дуже мені жаль, що я в таку невластиву пору. Але я питаю, чого ту потребуєш?» – крикнула Ривка і глянула на нього з таким гнівом і погордою, що Леонові аж страшно зробилося, і він мимоволі мотнувся навзад. «Але ж перепрошаю», – сказав він, ще не тратячи відваги, «ми то от з вашим мужем, а моїм дорогим товаришем укладали плани. Ах, які хороші плани о нашій будущині, і я вірю твердо, що Бог нам допоможе діждати ще їх справдження». «Вам? Бог допоможе? Людоїди якісь, дводушники!» – воркотіла Ривка, а далі, немов біснувата, підоймила затиснуті кулаки вгору і кинулась на перепудженого Леона. «Не підеш ти з мого дому, душогубе!» – кричала вона. «Ти ще смієш роздирати моє серце, говорити мені свої дурниці, коли мій син через вас і ваші прокляті гроші з освіту пропав. Проч ми з хати, проч! А як ще раз поважишся ту вказатися, то видру ті безвстидні гадючі очі, розумієш?» Леон зблід, скулився під градом тих слів і, не зводячи очей з грізної прояви, взагудь ступав ід дверям. «Але ж, жінко, Ривко», – вмішався Герман, – «що тобі сталося? За що ображаєш нашого доброго сусіда? А чень воно ще все не так, чень наш Готліб жиє, і все те, о чим ми говорили, може сповнитися». Герман надіявся тим потішити Ривку. Показалось, що тільки дужче розлютив її на бідного Леона. «А хоч би й так було», – крикнула вона, – «то я волю 10 раз побачити його мертвим, ніж бачити от цього поганина своїм сватом. Ні, ніколи, доки я жию, ніколи того не буде». Оба мужчини стали хвилю, мов задеревілі, не знаючи, що сталося Ривці, і відки взялась у неї така втекла злість на Леона. А коли Ривка не переставала кричати, кидатися і прогонювати Леона з свого дому, той, скулившися і натиснувши циліндр на голову, вилетів з незгостинних покоїв на подвір'я, на вулицю і, не обзираючись, дрижачи весь з несподіваного зрушення, пішов до міста. «Боже, то та жінка справді здуріла», – воркотів він, – «і вона мала бути свекрухою моєї Фанні? Та же вона, гадина сороката, заїла б її за один день. Щастя моє, що так сталося, що того їх сина десь вирвало. Тьху, не хочу мати з ними ніякого діла». Так Леон воркотів і спльовував дорогою. Йому аж тепер стало розумно, чому прочі багачі уникають Германа, не радо бувають в його домі і, крім торгових та грошових, не мають з ним ніяких зносин. Але все-таки прикро було Леонові, що так сталося. Жаль йому було тих блискучих надій і планів, котрими недавно й сам упивався. Та тільки ж голова його плідна була на такі плани, а коли розпався один, він недовго жалував за ним, але швидко хапався другого. І тепер він живо покинув недавні мрії і старався вжитися в ту думку, що працювати йому надалі не у спілці з Германом, але самому без Германа або й против Германа. Против. Думав він, до того, певно, незадовго всилує м'я й сам Герман. Буде тепер старався ще більше шкодити мені. Леон і сам не знав, для чого це видалось йому конечним, щоб Герман тепер мусив ворогувати з ним.
Він і сам перед собою не був би одверто признався до того, що перекидає на Германа свою думку, що в серці його закипає якась дика неприязнь до Германа за образу, дізнану в його домі, за обалення його блискучих планів. Леон і сам собі не признавався, що це він іменно рад би був тепер шкодити Германові, показати йому свою силу, навчити його розуму. Він не входив в причини, але вдумувався тільки в саму боротьбу, старався наперед представити собі її тисячні случайності, підходи, невдачі, щоб завчасу проти них забезпечитися, щоб Германові впоперек дороги навести як мож більше завад і некорисних обставин. І в міру того, як хід його ставався повільніший, він чимраз глибше затоплювався в свої думки, чимраз тяжчі невдачі і страти наводив на Германа, укорював того товстенького, спокійного, мов муром обведеного багача, наводив на нього тривогу, аж в кінці, перед самим входом додому, обвалив його зовсім і враз з його скаженою жінкою вигнав з посліднього закутка, з дому на Бориславськім тракті. «А, так вам треба», – шепнув він, немов радуючись їх розпуці, аби й знала чарівниця, як мені видряпувати очі. В той самий час, коли Леон, затоплений в своїх мріях, радувався з цілковитого упадку дому Гольдкремерів і забирався до обрахування користей, які спадуть на нього з тої великої побіди, Герман сам в кареті вихором і мчав вулицями Дрогобича на Стрийський тракт. Він був іще зовсім блідий лицем, хвиля від хвилі почував якийсь холод за спиною і легку дрож в тілі, а в голові його думки мутились і перевертались, мов вода на млиновім колесі. Нещастя впало на нього так несподівано, та ще й нещастя таке дивне та непрослідиме, що він в кінці порішив не думати нічогісінько і ждати терпеливо, що з того всього вийде. Він постановив собі пробути кілька днів у Львові і ужити всіх можливих способів, щоби винайти сина і вияснити всю правду, чому і куди він пропав. За кілька днів він мусив їхати до Відня, куди його один торговий приятель телеграмом зазвав для злагодження важного діла, тикаючого нафтового промислу у Бориславі. Коли б, отже, в тих кількох днях не вдалося йому у Львові добитися свого, то він рішив лишити справу в руках поліції, а сам таки їхати до Відня. Правда, жінка не казала йому вертати без сина, живого чи мертвого, а у їзді до Відня в нафтових ділах вона й чути не хотіла. Але що жінка розуміє? Або ж то вона знає, що Герман хоч буде сам у Львові, а Готліба може й не відшукати, а гроші і без нього своє зроблять, коли ще можна що-небудь зробити. А в Відні йому бути конче треба, там діло без нього не піде. Таке роздумував Герман, котячись у кареті бистро гостинцем до Стрия. Хвиляста підгірська околиця пересувалась перед ним, не лишаючи в душі його ніякого сліду. Він ждав нетерпеливо, коли перед ним забіліються вежі Стрия. Його нудили безконечні ряди беріз та рябин, посаджені по обох боках гостинця. Він звільно почав успокоюватися, хитатися від одної стінки карети до другої, а в кінці, прилягши лицем до подушки, заснув. По виїзді Германа Ривка кинулася знов на софу, хлипаючи та втираючи сльози. І кілька разів кинула очима на нещасне письмо зо Львова, кілька разів сльози наново починали плисти з її очей. Сльози лагодили її жаль, розливали всякі думки. Вона давала уноситись їм, мов тихим хвилям, не думаючи, куди вони несуть її. Хлипаючи та обтираючи сльози, вона забулась зовсім, забувала навіть про Готліба, про лист, про своє горе і чула тільки пливучі,
холодніючі сльози. Де ділись ті часи, коли Ривка була бідною, робочою дівчиною? Де ділись тогочасна Ривка, проворна, працьовита, жартівлива і вдоволена тим, що мала? Ті часи й то та Ривка згинули безслідно, затерлися навіть в замороченій пам'яті теперішньої Ривки. 20 літ минуло, коли вона, здорова, крепка, робоча дівчина, одного хорошого вечора зустрінулась случайно на вулиці з бідним либаком, Германом Гольдкремером. Вони розговорилися, познайомились. Герман тоді починав непевним ще кроком іти до багатства. Він мав зобов'язання при ліверунку до цісарського депо, і вже близько йому було все стратити, бо не стало йому грошей, щоб довершити все, до чого був зобов'язався. Почувши, що Ривка має зложених трохи грошей на віно, він сквапно оженився з нею, підрятував тим віном своє діло і добився великих зисків. Щастя усміхнулось йому, і відтоді вже його не покидало. Багатство плело до його рук, і чим більше нагромаджувалось, тим менше було страти, тим певніші зиски. Герман увесь віддався тій погоні за багатством. Ривка тепер для нього стала п'ятим колесом у возі. Він рідко бував вдома, а як колись завернув, то уникав її чим далі, то більше. І недаремно. Ривка змінилась за ті літа дуже, і змінилась не на користь собі, хоч, певно, і без своєї вини. Можна сказати, що Германове багатство заїло її, підточило її моральну істоту. Зроду сильна і здорова, вона потребувала руху, роботи, діла, котрим би могла зайнятися. Доки жила в бідності, доти такого діла їй не хибло. Вона служила у багатших жидів, заробляла всіляко, щоб продержати себе і свою тітку, єдину своячку, що їй осталась після холери. Розуміється, що звичаєм убогих жидів вона не одержала ніякого, навіть звичайного хайдерського образування. Тяжке життя і праця, звичайно, одностайна і механічна, розвинули її силу, її тіло, але зовсім не ткнули її думки. Вона виросла в круглій невідомості й темноті духовій, не мала навіть тої природної спосібності та розторіпності, яку звичайно зустрічаємо у сільських дівчат. Тільки то, що було безпосередньо коло неї, то могла вона поняти, тим могла зайнятися, поза тим нічого не розуміла. Такою взяв її Герман. Любові між ними не було. Правда, зразу молода, здорова природа обоїх притягала одно до другого. Нерозвиті чуття й думки наразі й не бажали нічого більше, крім простої тілесної розкоші. Та й то цілими днями вони, звичайно, не видалися, тим приємнішою була зате стріча вечором. Їм уродилась тоді донька, котра, однако, швидко померла, здається, через неосторожність самої матері вночі. Тоді ще Гольдкремери вважалися за бідних. Герман уганявся по цілих днях по місту або по околишніх селах. Ривка господарила дома, варила, прала, рубала дрова, шила і мила, одним словом, жила робітницею, так як і досі. І це була ще не найщасливіша пора її життя замужем. Перша дитина, також здорова і гарна дівчинка, дуже її тішила і також чимало причинювала їй роботи і заходів. Чим більше Ривка робила та запопадала, тим ставала здоровішою і веселішою. Правда, вона сама не знала, що це іменно з праці, і частенько жалувалась перед чоловіком, що немає ніколи й хвилі віддиху, що тратить здоров'я, повторюючи більше звичайні бесіди других жінок, аніж говорячи з власного переконання і з власної потреби. Нещастя хотіло, щоб ті її бажання аж надто швидко сповнилися. Герман розбагатів, закупив вигідний і обширний дім на Бориславськім тракті,
наняв прислугу, якої вимагала Ривка, і їй зразу немов полегшало. Ходила по тих покоях, на котрі недавно ще несміло поглядала з вулиці, приглядалася образам, меблям, дзеркалам та обоям, порядкувала в кухні, зазирала до спіжарні, але швидко пізнала, що все те її ходження і зазирання було непотрібне. Герман сам видавав слугам усе по рахунку і за найменшу недокладність грозив прогнанням зо служби. Тож при невеличкім господарстві, яке у них велось, не було що боятись окрадування через слуги. Нанятий кухар розумівся на варіво далеко ліпше, ніж сама пані, а її ради та розпорядки приймав з чемною насмішкою. Переставляти меблі і перевішувати образи їй швидко навкучилось, і от тепер-то почалась нова, страшна доба її життя. Вона досі не знала, що таке нуда. Тепер нуда просякла її до кості. Вона то волочилася по широких покоях, мов заклята, то сиділа в кухні, балакаючи з службою, то лежала цілими годинами на софі, то виходила на вулицю і вертала швидко додому, не можучи знайти собі ніякого заняття, ніякої роботи, нічого, щоби підтверджувало яким-небудь руху її нерви і мозок. Служба супроти неї була мовчазлива, знаючи її дразливість за леда яке слово. В чужих домах вона бувала рідко, та й всюди обходились з нею дуже холодно. Впрочем, всякі відвідини були для неї мукою. Серед нових кружків людей, в котрі так напруго ввело її багатство мужа, вона чулась зовсім чужою, не вміла повертатися, не знала, що говорити, не розуміла ані їх компліментів, ані їдких притиків, а своїми грубими дотипами та простими замітками будила тільки сміх. Швидко вона похопилась, що вона справді стається тільки посмівищем тих людей і перестала зовсім бувати в товариствах, перестала приймати у себе чужих людей, крім кількох старших жінок. Та й ті незадовго поображувались за її дразливість та наглі непогамовані вибухи і перестали бувати. Ривка осталась сама. Мучилась і билась, мов звір лісовий, запертий у клітку, і ніяк не розуміла, що це їй такого сталося. Її нерозвита думка не могла ані дійти до причини того стану, ані знайти з нього вихід, знайти яку-небудь діяльність, яке-небудь заняття для своєї здорової, крепкої натури, що лишена без усякого діла, без усякого живішого інтересу до життя, сама в собі з'їдалась і попеліла, вибухала хіба надмірним, безумним гнівом за леда дрібною причиною. В міру того, як Ривка відвикала від праці, праця ставалась їй чимраз ненависнішою і тяжчою. Вона не могла пересилувати себе, щоб прочитати аби одну книжку, хоч перед кількома літами тітка навчила була її трохи читати. Нуда застелювала все перед її очима сірою, непринадною опоною, і вона ставала чимраз самотніша в світі, опадала чимраз глибше на дні тої пропасті, яку круг неї і під нею викопало багатство її чоловіка, і котрої ані вона, ані її чоловік не вміли заповнити ні сердечною любов'ю, ні розумною духовою працею. От в такій-то порі вродився Ривці син Готліб. Лікарі відразу не обіцювали йому життя. Дитина була хоровита, раз на раз кричала та плакала, а слуги в кухні пошіптували собі, що це якесь відмінча. Але Готліб не вмер, хоч і не ставав здоровішим. Зато матері його хоч на якийсь час світ роз'яснився. Вона цілими днями бігала, кричала, суєтилась коло дитини і почулася нараз здоровішою, менше дразливою. Нуда пропала.
І рівнобіжно з тим своїм виздоровленням вона тим сильніше полюбила свого сина, чим той був слабший і докучливіший. Недіспані ночі, ненастанна грижа та захід коло нього – все це робило її Готліба дорожчим, милішим. З часом хлопчина трохи ніби одерз, одужав, але зразу вже видно було, що його духові спосібності будуть далеко не блискучі. Він ледве в 2-м році й мився ходити, а ще в 3-м році життя лепотів, як 6-місячна дитина. Зато на радість матері почав їсти добре, немов через 3 перші роки дуже проголоднівся. Животик у нього все був повний і надутий, як бубон, а скоро тільки зголоднів, в цей час починав верещати на всю хату. Але чим більше підростав Готліб, тим поганші робились його норови. Він кожному мусив докучити, все псував, що далось зіпсувати, і ходив по покоях, мов яка помана, визираючи тільки, де би міг чого причепитися. Мати любила його без пам'яті, тряслась над ним і всім волила його волю. Її нерозвинута голова та довго придавлене чуття не могли вказати їй другої дороги для проявлення материнської любові. Вона ніколи й не думала о розумнім вихованні дитини, не дбала ні про що, крім того, щоб сповнити кожне її бажання. Слуги боялись малого Готліба, як огню, бо він любив ні з того, ні з сього причепитись або роздерти одежину, похляпати, вдряпнути, вкусити або, коли цього не міг зробити, починав кричати, що моці, на крик прибігала мама, і бідна людина малась тоді ще гірше. Сварка і штовханці – то була ще найменша кара, а то лучалось, що служницю в цей час виганяно зо служби. Герман знов не любив сина, вже хоч би тому, що і в ті рідкі дні, коли бував вдома, через нього не мав ніколи супокою. Малий Готліб зразу боявся батька, але коли кілька разів мати за нього завзято сталася з вітцем і отець уступив, хлопець своїм дитячим нюхом прочув, що й тому воля, бо мати оборонить, і почав виступати проти вітця чимраз сміліше. Це лютило Германа, але позаяк жінка усім потакувала синові і готова була дати собі й око виймити за нього, то він не міг на те нічого порадити, і все ще підносило його неохоту і до жінки, і до сина. Розлад в родині ще збільшився, коли прийшлось дати Готліба до школи. Розуміється, що кілька днів перед записом Ривка плакала над своїм сином, немов то його поведуть до різниці. Вона розмовляла з ним, немов прощаючись навіки, розповідала йому, які то там острі люди, ті професори, і наперед уже грозила їм, коли котрий поважиться ткнути її золотого синочка. Вона наказувала йому, як скоро хто в школі чим-небудь образить або покривдить його, щоб зараз пожалувався їй, а вона покаже професорам, як мають з ним обходитися. Одним словом, Готліб, не бувши ще в школі, мав до неї вже таку відразу, немов це якесь пекло, винайдене злими людьми навмисне на то, щоб мучити таких, як він, золотих синочків. Зато Герман ударився в другий бік. Він пішов до ректора отців Василіанів, котрі в Дрогобичі держали тоді одиноку головну школу, і просив його давати позір на Готліба, щоби вчився і привикав до порядку. Він розповів, що хлопець розпещений мамою і зіпсутий, і просив держати його остро, не щадити грозб, а навіть кари, і не зважати на те, що може говорити і робити його жінка. Додав навіть, що коли б то було треба, він винайде для Готліба окрему квартиру поза домом, щоб усунути його з-під шкідливого впливу матері. Отець-ректор немало здивувався такою бесідою Германа, але швидко й сам побачив, що Герман говорив правду. Готліб не тільки з роду був мало спосібний до науки,
Але його початкове домашнє виховання було таке погане, що отці професори, певно, з ніким ще не мали тільки гризоти, що з ним. Щохвилі ученики, товариші Готліба прибігали жалуватися на нього. Сьому він роздер книжку, другому підбив око, третьому викинув вікном шапку в монастирський город. Коли хто в коритарях і в класах робив найбільше крику і стуку, то, певно, Готліб. Коли хто під час науки бурчав або костукотів під лавою, то також він. Коли хто в цілім класі смів сваритися з професором, вийти з години, ще й дверима гримнути, то також він. Професори зразу не знали, що з ним діяти. Вони день у день жалувалися ректорові, ректор писав до вітця, а отець відписав коротке слово «Бийте». Відтоді посипались на Готліба кари та буки, котрі хоч про око трохи ніби втишили, скрушили його круті норови, але довели його до скритості і завзятої злості, і так до решти зіпсували його моральну істоту. Ледве в 7 чи 8 літах Готліб скінчив 4-класову нормальну школу і, прибитий морально, нерозвинений духовно, з безграничою відразою до науки і злістю до людей, а особливо до вітця, вступив в гімназію. Але тут він 3 роках не скінчив ще й 2 класу, коли поганий і темний случай з вітцем перервав навсігди його шкільну науку. Але хто знає, чи ті літа нещасливої шкільної науки не були тяжчі і нещасливіші для Ривки, ніж для самого Готліба. Раз те, що школа на більшу часть дня розлучувала її з сином і через те втручувала її наново в бездонну пропасть бездійства і нуди. А потім і те, що вічні жалі та плачі Готліба ще більше лютили і роздразнювали її. Зразу вона, мов ранена львиця, бігала день у день до отців Василіанів, нарікала на несправедливість і неспосібність учителів, кричала і кляла, аж поки ректор не наганьбив її і не заборонив приходити більше. Відтак задумала була упертися на тім, щоб відібрати Готліба від Василіанів і дати до якої іншої школи. Але швидко роздумала, що іншої школи в Дрогобичі не було, а давати Готліба до якого другого міста між чужих людей, отім вона й помислити не могла без страху. В тій безвихідній матні вона довгий час билася, мов риба в саку, і не раз цілими днями сиділа на софі, плачучи та думаючи, що ось, може, десь тепер у школі тягнуть її сина, сіпають, покладають на лавку, б'ють. А тоді вона голосно проклинала і школу, і науку, і чоловіка ката, котрий навмисно винайшов таку муку для сина і для неї. Ті вибухи чуття ставали з чим далі, тим частіші і довели її в кінці до ненависті проти усіх людей, до якогось ненастанного роздразнення, готового в кожній хвилі вибухнути дикими прокляттями. Тепер уже Ривка й не подумала йти в товариство або чим-небудь розривати свою нудь. Вона, мов заклята, волочилася по домі, і ніхто із слуг без крайньої потреби не смів указатись їй на очі. Той стан дійшов до крайності, коли Герман 2 роки тому нараз відвіз Готліба до Львова і дав до купця. Ривка зразу дуріла, рвала на собі волосся, бігала по покоях і кричала за сином, пізніше успокоїлась трохи і довгі місяці сиділа день у день мовчки, мов дикий звір у клітці. Самота і пустота круг неї і в ній самій стали ще страшніші. Навіть чоловік боявся приступати до неї і старався цілими днями не бувати дома. І серед усеї тої тьми в серці Ривки горів лиш один огонь – безумна, сказати б, звіряча любов до Готліба. Тепер зависна доля наважилась видерти їй і сю послідню опору, затерти в її серці і сей послідній знак чоловіцтва. Удар трафив Ривко страшенну,
І що вона в тій хвилі не зійшла з розуму, це було лише для того, що не могла дати віри свому ж нещастю. По виїзді Германа вона так і застила на своїй софі. Ніякі думки не ворушились в її голові, тільки сльози плили. Весь світ щез для неї, світло померкло, люди вимерли. Вона чула тільки ским'ячий, ненастанний біль у серці. Нараз вона зірвалась і задрижала цілим тілом. Що це такого? Що за шум? Що за стук? За говір долетів до неї. Вона заперла в собі дух і прислуховувалась. Говір при вході. Голос служниці, котра немов свариться з кимось, не пускає до покою. Другий голос, різкий і гнівний, стук немов поваленого на землі чоловіка, тріск дверми, тупіт кроків по покоях, ближче, чимраз ближче. «Ах, це він! Це мій син, це мій Готліб!» – скрикнула Ривка і кинулась ід дверям назустріч. В тій хвилі отворилися двері, пхнуті сильною рукою, і перед нею став зачорнений в пошарпаних чорних шматах Вуглярчук. Ривка мимоволі скрикнула і проднулася взад. Вуглярчук глядів на неї гнівними великими очима, з котрих блискала лютість і ненависть. «А що, пізнаєш мене?» – проговорив він різко, і в тій хвилі Ривка, мов безумна, кинулася до нього, почала стискати і цілувати його лице, очі, руки, плачучи й сміючись. «Так все-таки ти, то я не помилилася. Боже, ти жиєш, ти здоров, а я вже мало не вмерла. Синочку мій, коханий мій, ти живий, живий!» Викрикам не було кінця. Ривка потягла Вуглярчука на софу і не випускала з обнять, поки він сам не вирвався. Поперед цього, чуючи кроки надходячої служниці, він замкнув двері і, обертаючися до матері, сказав: «Накажи тій проклятій малпі, най се йде до чорта, бо їй розіб'ю її пустий череп, як ми сей час живіться не вступиться». Ривка, послушна синові, наказала крізь замкнені двері служниці, щоб ішла до кухні і не виходила, аж її закличе, а відтак почала знову обнімати і пестити сина, не зводячи на хвилю очей з його надутого, замурзаного лиця. «Мій синочку», – почала вона, – «що це з тобою? Що ти зробив?» І вона почала обзирати його з виразом безконечного жалю, немовся в Бога одіж була смертельною раною на його тілі. «Ага, а ви думали, що я так і до смерті буду терпіти у того проклятого купця?» – крикнув Готліб, тупаючи зо злості ногами і вириваючись з обнять матері. «Ви гадали, що я не посмію мати свою волю? Га?» «Але, золотко моє, хто так гадав?» – скрикнула Ривка. «То хіба той нелюд, твій отець, так гадав? А ти ні?» «Я? Господи, синочку, я би крові своєї не жалувала для тебе. Кілько я наговорилася йому». «А він куди поїхав?» – перервав її Готліб. «Та до Львова, шукати за тобою». «А так», – сказав Готліб з усміхом вдоволення, – «то найже се шукає». «Але як же ти прибув сюди, голубчику?» «Як? Не видиш? З вуглярами, що вертали зо Львова». «Бідна моя дитиночко», – скрикнула Ривка, – «та й ти з ними їхав цілу дорогу, то ти мусив назнатися біди, Господи. Але швидко скинь то паскудство з себе. Я кажу принести води, обмийся, переберися. Я вже тебе не пущу, не позволю, щоби той нелюд вістя назад. Ні, нікуди. Скидай, Любчику, ту нечисть, скидай. Я зараз піду найти для тебе чисте шмаття. А ти голоден, правда? Почекай, я закличу служницю». І вона встала, щоб задзвонити, але Готліб силоміць затримав її. «Дай спокій, не треба», – сказав він коротко. «Але чому ж, синочку? Та чи же так не будеш?
Ага, ти гадала, сказав Готліб, стаючи перед нею, що я на то тільки вирвався зо Львова в тих лахах, на то тільки плівся з вуглярами 15 миль, щоби скоро сюди знов датися вам в руки, датися заперти в яку там клітку, та ще на додаток слухати ваш крик та ваші науки. О, не буде того. Але ж, синку, скрикнула блідіючи й дрижачи з тривоги Ривка, що ж ти хочеш робити? Не бійся, тут дома я за тебе стою, ніхто тобі нічого не вдіє. Не потребую твого стояння, я сам собі за себе постою. Але що ж ти будеш діяти? Буду собі жити, як сам захочу, без вашої опіки. Господи, та же я ти не бороню, і дома жити, як сам хочеш. Ага, не борониш. А найно лиш вийду де, забавлюся. Зараз питання, плачіть, чорт знає що. Не потребую того. А ще як він приїде, то би я виграв. Ривку щось немов за серце стисло на тоті слова. Вона чула, що син не любить її, не терпить її пестощів, і теє почуття навело на неї страх, немов тій хвилі стратила сина другий раз, і вже навсігди. Вона недвижно сиділа на софі, не зводячи з нього очей, але не могла й слова сказати. «Дай ми грошей, я собі потрафлю сам жити на свою руку», – сказав Готліб, незважаючи на її чуття. «Але де ж ти підеш? Тобі нічого до того. Я знаю, що ти би зараз сказала йому, скоро приїде, а він би казав мене шандарами привезти. Але ж Богом клянуся, що не скажу». «Ну, то я й тобі не скажу. Нащо маєш знати? Давай гроші». Ривка встала й отворила бюрко, але грошей у неї не було ніколи много. В бюрку знайшли тільки 50 ринських і подала їх мовчки Готлібові. «Та що то-то?» – сказав він, обертаючи в руках банкнот. «Жебракові якось даєш чи що?» «Більше не маю, синочку. Дивися сам». Він зазирнув до бюрка, перерив в нім усе, а, не найшовши більше грошей, сказав: «Ну, на і так. За кілька день вистрайся більше». «То прийдеш?» – спитала мати радісно. «Буду видіти. Як його не буде, то прийду, а ні, то пришлю кого. Як покаже від мене знак, то дай му гроші в запечатаній пачці. Але пам'ятайся», – і тут Готліб грізно зніс перед нею кулаки, «нікому о мені не кажи ані слова». «Нікому?» «Нікому. І то ти наказую. Ані йому, ані слугам нікому. Най ніхто в Дрогобичі не знає про мене. Хочу, щоб мені ніхто не докучав. А як скажеш кому, то пам'ятай собі». «Але ж, синочку, тут тебе виділа служниця. То та мавпа. Скажи, що післанець від кого або що. Скажи, що хочеш, лиш о мені ані слова. А якби він дізнався, що я живий і ту приходжу, або якби хто слідив мене, або що, то пам'ятай собі, такого вам нароблю лиха, що й не спам'ятаєтеся. Хочу жити собі на свою руку, та й годі». «Боже мій!» – скрикнула Ривка, заламуючи руки. «Доки ж так будеш жити? Доки мені ся схоче». І з тими словами Готліб підійшов до вікна, отворив його, немов хотячи поглянути в сад, і в одній хвилі скочив вікном на двір. Ривка зірвалася, скрикнула, підбігла до вікна, але Готліба вже й сліду не було. Тільки високі лопухи в саді шевелілися, немов щось тихо між собою шепочучи. В тій хвилі вбігла служниця, бліда і залякана, до покою обід спальні й почала кричати: «Пані, пані!» Ривка живо отямилась і отворила двері. «Пані, що вам такого? Ви кричали, кликали мене». «Я? Тебе? Коли?» – питала Ривка, почервонівши, мов грань. «Та тепер. Мені здалося, що пані кричали». «То в твоїй дурній голові кричало, мавпо якась. Марш до кухні. Чи я ти не казала аж тоді приходити, коли тя закличу?» «Але мені здалося, що м'я пані кличуть», – несміло закинула служниця. «Марш до кухні, коли ти кажу», – крикнула Ривка. «І най ти на другий раз не здається нічого. Розумієш?»
Минуло вже 3 неділі від закладин. Леонів дім швидко здвигався догори. Підвалини були вже положені, і фронтова стіна з тесаного каміння зносилася вже на лікоть понад землею. Будівничий наглядав за роботою, а в перших днях і сам Леон цілими днями тут посиджував, нипаючи в кожний кут і всіх понукуючи до поспіху. Але це недовго тривало. Якесь нагле діло покликало Леона до Відня, а хоч без нього робота й не йшла повільніше, то прецінь робітники якось легше відотхнули, не видячи над собою тої вічної змори. Одного рана, ще перед 6-ю годиною, кілька робітників сиділо на дилинах та камінні, ждучи, аж закалатають до роботи. Вони гуторили отім-осім, поки прочі робітники сходилися. Ось прийшов і будівничий, оглянувся довкола і остро крикнув: «А що, всі ви ту?» «Всі», – відповів майстер мулярський. «Зачинати роботу». Один робітник закалатав. Зворухнулось усе на плацу. Муляри плювали в руки і брали відтак коскарди, кельні та молотки. Хлопці та дівчата, наняті до ношення цегли, стогнучи, згинали плечі і накладали на себе дерев'яний прилад до ношення цегли, втикаючи 2 довгі кілки по обох боках шиї, немов у ярмо. Теслі помахували блискучими топорами. Трачі лізли на кобильниці, велика машина людської робочої сили з оскрипом, стогнанням та зітханням почала входити в рух. Втім, улицею від ринку надійшов ще один робітник, скулений, нужденний, схорований, і завернув на плац будови. «Дай Боже, добрий день», – сказав він слабим голосом, стаючи близь майстра. Обіздрівся майстер, поглянули й другі муляри. «То ти, Бенедю? Ну що ж ти, здоров уже?» «Та ніби здоров», – відказав Бенедю. «Нема коли слабувати. Видите, мати стара, слаба, не їй мене заходити». «Ну, а зможеш же ти робити, чоловіче?» – спитав майстер. «Та же ти виглядаєш, як який небіжчик, куди тобі до роботи?» «А що діяти?» – відповів Бенедю. «Що зможу, то буду робити. А трохи розмахаюся, то чень і сам поправлюся та окріпну. А місце чень ту буде для мене?» «Та воно би то, як же, бути буде, рук треба якнайбільше, бо пан квапить з будованням. Піди та замельдуйся будовничому та й ставай до роботи». Бенедю положив свій мішок з хлібом та мулярським знаряддям на бік і пішов шукати будовничого, щоб йому оповіститися, що прийшов на роботу. Пан будовничий якраз лаяв якогось теслю за те, що негладко обтісував плату, коли Бенедю підійшов дньому з капелюхом в руці. «А ти що, чому не робиш, а волочишся?» – гримнув будовничий на Бенедя, не пізнавши його зразу і думаючи, що це котрийсь із щоденних мулярів прийшов до нього з якоюсь просьбою. «Та я хочу стати, лиш прийшов пану будовничому оповіститися, що я вже подужав і вийшов на роботу. Та й просив бим визначити мені, де маю ставати». «Подужав? А, то ти нині перший раз?» «Ні, прошу пана будовничого, я вже ту був на роботі, тільки що при закладинах мене підойма скалічила». «А, то ти», – скрикнув будовничий. «То ти тоді наробив нам біди, а тепер ще сюди лізеш?» «Та якої біди, прошу пана будовничого? Мовчи, дурню, коли я говорю. Впиваєшся, не вступився на час, а мені ганьба. Скоро що зараз усі до будовничого. Він винен, не дбав про людське життя, не вміє камінь спустити. Ні, досить уже того. Я таких робітників не потребую більше». «Я впився?» – скрикнув здивований Бенедю. «Пане будовничий, я ще відколи жию не був п'яний. Хто вам то сказав?» «Отак, тобі лиш повір, то ти готов присягтися, що й не знаєш, як виглядає горівка? Ні, пуста твоя робота. Присягайся, як хоч, я тебе на роботу не прийму». «Але ж, пане будовничий, майте Бога в серці.
Що я вам винен? Я ту своє здоров'я стратив, ледве трохи видужав, а як ви мене тепер нажените, то де я собі зароблю? Хто мене прийме? А навіть приймає, хто хоче, мене то що обходить? Мені прецінь вільно приймати або не приймати на роботу, кого мені подобаєсь. Але ж бо я то вже прийнятий, а що мене не було 3 тижні, то прецінь не моя вина. Я вже не кажу нічого тім, що я болю витерпів, ані не жадаю нічого за той час, хоч певно, що якби мені добрі люди не були допомогли, то був би вразі з матір'ю загиб з голоду. Ну, але тепер чень ж мені належиться тутка робота. Ха-ха-ха, належиться. А дідь, як він собі виміркував. А чи ти знаєш, дурний мудю, що ти ту кожний день, кожну годину на моїй ласці робиш? Як я не схочу, та й тебе нема. Наженуття, та йди тоді процесуй мене. На таку мову Бенедьо не знайшов уже ніякої відповіді. Він понурив голову й мовчав, але слова будовничого глибоко запали йому в душу. Правда, він і досі не раз чував такі слова, але ніколи досі вони так не вразили його, ніколи не визвали в його душі такого голосного почуття несправедливості та притиску. Невже ж це правда, думалося йому? Невже ж робітник завсіди робить на його ласці? А коли робітник сяк так жиє, то значиться також тільки з його ласки. А з чиєї ласки мене скалічила підойма? А коли він раз у такий раз ласкавий на робітника, то чия ж ласка тепер виганяє мене з заробітку на голодну смерть? Та ні, щось воно, бачу, не так. Чи будовничий держав мене досі при життю, отім я не знаю. Але то я знаю, що з його ласки я скалічений, слабий і без роботи. Ну що, перервав його гадку будовничий, чого ж ти стоїш? Забирайся відси. Та я, пану, ту місця не застою, заберуся. Лиш усе-таки мені здається, що то не так повинно бути, як пан кажуть. Що? Ти мені хочеш науку давати? Ну, добре, ну кажи, як повинно бути. Ви, пане, повинні знати, що і ви так само слуга, як я. Що коли би вас не наймили до роботи так, як мене, то й ви б мерли з голоду так, як і я. Ха-ха-ха! Ти, певно, на берлозі лежачи такого розуму набрався. Ну, говори далі, як ще повинно бути. Будовничий стояв перед Бенедьом, узявся за підбоки й сміявся, але його здорове лице, червоне, як буряк, показувало, що злість у нім кипіла і в кожній хвилі готова була вибухнути з позасилуваного сміху. Але Бенедьо не зважив ані на його сміх, ані на його злість. Почуття дізнаної кривди додало йому сміливості. А так іще повинно бути, сказав він твердо, щоби ви, пане будовничий, не збиткувалися над бідним робітником і не дорікали йому берлогом, бо ще хто знає, що і вас може чекати. І затим, не чекаючи на відповідь будовничого, Бенедьо відвернувся від нього, взяв свій мішок, сказав прочим робітникам «Бувайте здорові, браття!» і вийшов з плацу на вулицю. А тепер куди? Бідний Бенедьо всю надію поклав на ту роботу. Він знав, що такого слабого де-інде й не приймуть. А тепер, коли й ця послідня надія розвіялась, він став на вулиці, мов прибитий, не знаючи, куди повернутися. Додому йти. Там стара мати чекає на його заробок. Іти шукати роботи. Але де? Ні відки не видно було надії. Коли, втім, прийшло йому на гадку вдатися до вищого пана, ніж будовничий, до самого Леона і просити його, щоб прийняв на роботу. Коли він все те роздумував, стоячи на вулиці перед плацом, де будувався дім, надбіг післанець, котрий голосно закликав, щоби пан будовничий ішов до пана. Будовничий здивувався і запитав, чи пан уже приїхав з Відня. Приїхав учора вночі і просить, щоби пан швиденько прийшли до нього. Будовничий
а за ним і Бенедьо пішли до Леона. Той ходив по подвір'ї, а, побачивши підходячих, пішов супроти них. «Маю з паном невеличке дільце», – сказав він, привітавши будовничого, почим, звернувшися до Бенедя, спитав: «А ти за чим?» «Та я, прошу пана, хотів би стати на роботу», – сказав Бенедьо. «То не до мене належить, проси пана будовничого». «Я вже просив, але пан будовничий не хочуть». «Розуміється, що не хочу», – вмішався будовничий. «То той сам», – сказав він, звертаючись до Леона, «котрий при закладинах зістав скалічений через своє недбальство. Що мені з такого робітника? Та й, впрочем, він тепер слабий, а я робітників маю досить». «Ага, то той сам», – нагадав собі Леон. Воно б то випадало щось для нього зробити, будь-що будь». І додав, звертаючись до Бенедя: «Ну, якось то буде, завжди ту, поки тебе не закличу. От ту сядь на ганок та й посидь». Довго вони оба бесідували. Бенедьо за той час сидів на ганку і грівся на сонці. Аж ось по якимсь часі вийшов будовничий, якийсь трохи кислий, і, не звертаючи уваги на Бенедя, пішов. По кількох хвилях вийшов і Леон. «Ти потребуєш роботи?» – спитав він Бенедя. «Та певно, прошу пана, чоловік з роботи жиє, то робота для нього то само, що життя. Та бо, видиш, будовничий не хоче тямати ту в Дрогобичі. Але ти не журися. Я зачинаю зараз будувати в Бориславі новий млин паровий. То вже там будеш мати роботи досить». «В Бориславі? Млин паровий?» – зачудувався Бенедьо, а далі змовчав, не сміючи вдаватись з таким паном у розмову. «Ну, що ж тобі так дивно?» – спитав, усміхаючись, Леон. «Млин то млин, тобі, мулярові, все одно». «Та я то вже й сам собі гадаю, що панська річ розказувати, а наша річ робити. Млин то й млин. Тільки ти видиш, я хотів би, щоби будинок був не мудрий, так собі, в 2 цегли, без поверха, тільки вшир троха. То не буде такий звичайний паровий млин, як усе будують. Я знайшов такого чоловіка, що то все вигадав, і план зробив, і сам буде вести роботу. Ну, видиш, будовничий дуже носом крутив, як увидів той план. А ти розумієшся на тім, як що треба робити після плану?» «Та чому би ні? Як чоловік має під рукою рисунок і міру, то невелика штука». Так, звісно, що невелика штука», – сказав Леон. «Отож, видиш, я не все буду міг надзирати за тим, що там робиться в Бориславі. А будовничий так зо мною сперечався, що готов мені наробити якоїсь саламахи і поставити не так, як у плані нарисовано. То я вже буду просити тебе, що скоро не так, дати мені знати». Бенедьо стояв і дивувався на цілу ту бесіду, що це за млин такий, що будовничий на нього носом крутить, і що пан боїться, щоб часом не зробив не так, як у плані стоїть. І відки приходить Леон звертатися до нього, щоб надзирав над будовничим. Бенедьо на все те не міг знайти в своїй голові відповіді і стояв перед Леоном, немов вагуючись. «Та не бійся, будь тільки щирий для мене в тім ділі, то, певно, не пожалуєш того. Доки буде будування в Бориславі, доти будеш там, і то з платою не помічника, а цілого муляра. А потому побачимо». Бенедьо ще дужче здивувався. Відки нараз така щедрість у Леона? А втім, хто його знає, думалось йому далі. Може, йому і направду так до потреби приходиться, ну то він і платить. Та й хіба ж це для нього велика річ? А для бідного помічника мулярського все-таки добродійство велике. Так роздумавши, Бенедьо рішився пристати на Леонову умову, ще й подякував йому за ласку. «Ну, не дякую», – відповів Леон. «Я не подяки від тебе потребую, а вірної услуги. Якся будеш добре справувати, то я тебе, певно, не забуду. А тепер іди і вибирайся якнайборше до Борислава, щоби зараз-завтра міг ставитися на місці за Бориславом над рікою». І з тими словами Леон дав Бенедьові кілька ринських завдатку і пішов до свого покою.
Бенедьо не сподівався на нині такого гарного для себе здобутку. Втішений, вернув він додому і розказав своїй старій матері о всім, що йому нині приключилося. «Що діяти, мамко?» – кінчив він своє оповідання. «Треба брати роботу там, де дають. Піду до Борислава». «Та я, ти, синку, і не відраджую, а тільки вважай, щобись усе по правді жив і до недоброго ніколи руки не подав, бо то з тим млином, видаєсь мені, щось та не так. Бог його там знає, що собі той жидюга загадав, а ти дбай за свою душу». Та й мені самому якось воно видалося не так, як він говорив. А все то зовсім мені не сподобалося, що мені каже надзирати за будовничим. Правда й то, що будовничий циган та шахрай. Але відки я, простий робітник, приходжу до того, щоб надзирати за паном. Ну, а коли б щось і направду побачив неладного, то й не без його платні сказав би йому все. Будем видіти, що буде. Але коли Бенедьо зовсім уже зібрався в дорогу і став прощатися з матір'ю, то стара мати ні з цього, ні з того почала плакати і, обнявши сина, довго не хотіла його пустити від себе. «Але годі ж бо, мамко, годі, незадовго побачимося», – втішав її Бенедьо. «Ой, так, добре тобі говорити», – відповіла мати, плачучи. «Хіба ж ти не видиш, яка я стара? Мені леда день, година, та й жити годі. А як так виджу, що ти йдеш геть від мене, то мені здається, що в життя ніколи не побачу. А най Бог боронить, мамко, що ви говорите? То говорю, що ми серце каже. І так мені здає, що ти, синку, йдеш до того Борислава, як у яку западню, і що ліпше би було, якбись відніс жидові той завдаток і остався ту. Але ж, мамко моя, на чим то оставатися, коли роботи нема? Я ж вам кажу, що як скоро бим щось повиднів недоброго, то наймня жити цілого озолотить, я мої години довше при роботі не буду. Га, то йди, коли така твоя воля, я те не бороню, і найтя Господь благословить». І стара мати зі слізьми випровадила свого сина в дорогу до Борислава, а коли вернулась відтак свою тюбку і побачилась сама, вона довго стояла з заломаними руками, а далі заридала: «Синочку мій, найтя Бог благословить на добрій дорозі. Я вже, впевно, не ввиджуся з тобою». Була неділя, коли Бенедьо вибрався в дорогу. В церкві Святої Трійці, попри котру переходив, дяки греміли хвалу Божу. А напротив церкви на нужденнім Дрогобицькім бруку попід муром сиділи купами ріпники в просяклих нафтою сорочках та подертих кафтанах, ждучи, аж скінчиться хвала Божа, щоб відтак рушити до Борислава. Деякі хрестилися та шептали «Отче наші», другі дрімали на сонячній спеці, інші знов держали в руках десятикрейцерові хлібенята й цибулю і їли, кусаючи з цілого некраєного хліба. Бенедьо не здержувався коло церкви, не дожидав з кінця хвали Божої. Бо хоч до Борислава з Дрогобича й не й так-то далеко, усього милька невеличка, і хоч роботи шукати йому не було треба, та так, як в більшій часті отих ріпників, то йому наговорили, що в Бориславі дуже тяжко знайти помешкання, а йому хотілося жити десь поближче фабрики, при котрій мав робити. Він по нещаснім ударі при закладинах чувся дуже слабий і в ногах і знав, що по бориславським непросихаючим болоті далеко ходити не зможе. Тому-то Бенедьо спішив до Борислава, щоб винайти собі хату, поки ще не наплине багато робочого люду та й позаймає всі закрамарки. Але йому треба було наймати хату на довший час, хоч на місяць. Найти таку хату було трудніше, бо в Бориславі найбільша часть усяких нор наймається перепливаючому люду на одну ніч, це й найліпше виплачується жидам.
Але немало здивувався Бенедьо, коли, вийшовши за місто, побачив, що як далеко тяглася дорога, всюди по ній мріли купки ріпників, звільно поступаючи серед туманів пороху. Ті не ждали кінця хвали Божої, а спішать, щоб залучити деяку роботу. Хліб видно у кожного в брудній полотняній торбі. У деяких з торби висувалися зелені пера молодої цибулі. Бенедьо зразу обминав ті купки і йшов сам. Але далі йому зробилося нудно і прикро йти самому. Сонце жарило запеклу вже й попукану землю. Хоч уже незадовго май кінчився, то збіжжя на полі ще нічим того не показувалося. Вівси, ледве зійшовши, зав'яли без дощу і покрутилися при землі. Озиме жито піднялося трохи від землі, але очевидячки заклякало на пні і не колосилось, хоч саме на те була пора. Ярина ніяка, ані бульба ще й не сходила. Зашкарупіла і висушена сонцем на кілька цалів вглиб земля не давала посадженому насінню ніякої вогкості. Сум збирав, коли було глянути на поле. Лиш одна кропивата гірчиця, підхопившися завчасу і пустивши глибше в землю свій веретенистий корінь, буяли та розросталися. А сонце все пекло та жарило. Хмари, мов дрочачись з бідними рільниками, все надвечір збиралися на небі, а відтак, не пустивши й краплі дощу, розпливалися проти вночі. По селах, через котрі проходили ріпники, зустрічалися люди самі сумні та чорні, мов земля. Не чути було звичайних недільних сміхів та жартів по вигонах. Старші газди гляділи то на поле, то на небо, мов з яким докором, а відтак безрадно в розпуці опускали руки. А Бенедьо, весь облитий потом і присілий порохом, також з важкими думами в серці, минав ті бідні села, примираючи тепер в голоду та переднівку і ждучи ще страшнішого переднівку на будуще. «Обернися, Господи, ласков свою на мир християнський», долітали до Бенедя важкі молитви селян майже з кожного обійстя. А небо гляділо на них аж полове, сонце пекло, мов наняте, а хмари, худі, біляві та прозірчасті, ліниво волоклися з заходу. Прикро і нудно зробилось Бенедьові іти самому серед тої мізерії. Він прилучився до одної громадки ріпників. «А куди Бог провадить?» – питали вони Бенедя по звичайних привітаннях. «Туди, куди й вас», – відповів Бенедьо. «Ну, але ви не доям?» «Та ні, я муляр. То, може, де буде що нового муруватися?» «А так, я вже наймлений. Ту ось той. Гаммершлях буде мурувати новий». Бенедьо зап'явся. Він не вірив в Леонів паровий млин і вперед, але тепер, бесідуючи з ріпниками, почув мимоволі, що сказав би велику нісенітницю, коли б їм повів про паровий млин. «Нову нафтарню», – докінчив він. «Ну, то Богу дякувати, що буде хоч трохи якої нової роботи», – сказав один ріпник. «Чені чоловік там деяк притулиться». «Або що, при ямах нема роботи?» – спитав Бенедьо. «Ей, чому би не було?» – відповів ріпник і махнув рукою. «Та що нам з того, коли платять так, що й вижити годі? Гадіть, що народу йде. Але то, що ту видите, то хіба що 100-та часть. Перед новинок тяжкий, а ще й тепер, гадіть, кара Божа. Май, а пече так, як в жнива. Дощу нема, гадаєте, що не буде голод? Ну то де ж нарід дінеся? Хто ще трохи чує в собі сили, то пхається сюди, щоби щось заробити. Ну а для жидів все праздник. Робітника прибуло, зараз плати уривають. Дісто, роби затілько, а не схочеш ти, зараз 10 на твоє місце й чекає. Та й гадаєте, що не чекає? Там, як вийдете рано на вулицю, як поглянете, що трави зілля тільки народу за роботою.
то з половину понаймають, а решта або вертає додому голіруч, або отак переваляється день межи жидами, води винесе, дров рубає або що, аби кусник хліба або лишку страви дістати. Та й така біда в нашім Бориславі. Всі ріпники, що йшли при купі, розгомонілися. Оповідання їх товариша про бориславську біду діткнуло всіх заболяче. Кожний найшов щось докинути, і перед Бенедьом нараз стала страшна картина людської нужди і притиску. Він віддавна привик був чути, що в Бориславі робота небезпечна, але зато платиться дуже добре. Правда, нужденний вид ріпників, що щонеділі сотками сиділи коло Святої Трійці, казав йому догадувати, що воно щось трохи не так з тим добрим зарібком, але ніколи він не мав нагоди докладно отім вивідатись. Аж тепер нараз оповідання ріпників розкрило перед ним всю правду. Страшне, безвідрадне положення такої величезної купи народу вдарило його так сильно, що він ішов, мов оглушений, і ні про що інше не міг і думати. Чи ж це правда? Чи ж це може бути? Запитував він сам себе. Правда, і він бачив біду на своїм віку. І він зазнав нужди та голоду, притиску, самоволі та безроботиці. Але все-таки до такої ступені опущення і пониження, про яке розказували ріпники, в місті ніякий ремісник не доходив. Ріпники розказували страшні події голодної смерті, самовбивства, рабунків. З їх оповідань Бенедьо побачив і те непривичне для нього діло, що в нужді одного робітника другі зовсім не туралися до нього, не підмагали його, а лишали на волю Божу. Ріпники й про те розказували, як хорі їх товариші вмирали, опущені і розточені червами, як не раз аж по кількох днях найдено умершого без людської помочі ріпника в яким-небудь відлюднім закамарку. Ті оповідання страшно вразили Бенедя. Він зріс і виховався в місті. Його отець був таким же помічником мулярським, як і він, тож Бенедьо відмаленьку вжився і вбувся в відвічні перекази міських ремісників, з їх хоч лихо уладженим цеховим порядком, з їх хоч слабеньким намаганням до взаємної помочі, до тіснішого зв'язку всіх працюючих в однім ремеслі. Правда, за Бенедьових часів цехова установа між дрогобицькими мулярами зовсім уже близька була до оконечного впайку. Майстри ще давніше розікрали були цехову касу, на котру складалися здавна порівно і майстри, і челядники, а котрою без ніякого нагляду ані обрахунку завідували майстри самі. Не було за що удержувати господи, то єсть гостиниці, в котрій би в означені дні сходилась рада цехова, і де би вписувався кожний потребуючий роботи челядник, а також і майстер, де би отже був немов ринок для найму челядників. Майстри перестали турбуватись про цехові діла, а тільки удержували ще докладно чергу, коли котрий при врочистім обході мав нести стару цехову хоругу. Але замість того старого і передрухнілого зв'язку почав за Бенедьових часів проявляти ж між дрогобицькими мулярами новий зв'язок, хоч ще й невиразно та хвиливо. В случаї слабості котрого челядника або помічника збирали прочі челядники, помічники та деякі бідніші майстри добровільні складки й давали хорому або його родині запомогу тижнево через весь час його слабості. Так само давали вони запомогу, хоч і меншу, для такого, котрий часом оставав без роботи, а рівночасно старалися розпитати і нараяти йому чи то роботу в своїм ремеслі, чи яке-небудь інше заняття.
Правда, слабіше були початки взаємності, але вони удержувались і міцніли. З часом дійшло до того, що в разі потреби не деякі, а всі челядники платили правильно складки, між тим, коли давніше ані о такій загальності, ані о правильнім плаченні не було й бесіди. В таких міських ремісницьких переказах зріс Бенедьо. Вибувши термін і ставши челядником, а далі помічником мулярським, він дуже живо займався новим повстаючим зав'язком робітницької спільності і взаємності. Бідний і ще ж слабовитий, він живо, як ніхто другий, почував потребу такої спільності та взаємності і від самого початку свого челядництва не переставав намовляти, заохочувати своїх товаришів, щоби в разі потреби правильно платили те, що зобов'яжуться платити, щоби обіцювали те тільки, що зможуть додержати, і раз обіцюваного додержували свято, так щоби на слові робітника можна було полягати, як на певній поруці. Все то були речі, хоч для наших людей на словах не нові, але на ділі у нас дуже слабо практиковані, вимагаючи такого вишколення власної волі і власних забагів, що Бенедьо ще з кількома запопадливішими челядниками, котрі цю справу взяли собі дуже до серця, довгі літа мали досить праці, поки привчили людей до більшої точності та видержки. Все те робилось між дрогобицькими мулярами, так сказати, напомацки. Вони не зносилися з ніякими робітниками з більших міст, хіба з мулярами Стрия та Самбура, так само ні в чим не свідущими, як і вони. Вони не знали нічого про великий зріст робітницької спільності та взаємності в других краях, не знали про те, як робітники стають докупи та організуються до великої боротьби з багатирством та всякою кривдою народною, до боротьби за свій заробок, за обезпечення своїх жінок і дітей, своєї старості і своїх вдів та сиріт. Не знали дрогобицькі муляри й про великий зріст робітницької думки на заході Європи, ані про змагання робітників усіх країв до її осущення. Всього того вони не знали, а прецінь однакові обставини, однакова хвиля часу зробила те, що та сама думка, те саме змагання почало неясно проявлятися і між ними. Бенедьо не раз в важких хвилях задумувався над долею робітника. Зроду утлий і хворовитий, він дуже був вразливий на всякий, хоч і чужий біль, на всяку кривду та неправду. Зганьбить майстер челядника не по правді, урве касьєр робітникові кільканадцять центів з платні, нажене будовничий чоловіка з роботи без причини або за яке вразне слово. Бенедьові немов би хто ніж стромив живе тіло. Він поблідне, зігнеться в дугу. Лице і без того сухе та довгообразне ще більше протягнеться, і робить він свою роботу мовчки, але видно по нім, що радше б волів землю запастися, ніж на таке дивитись. Ось в таких то хвилях задумувався Бенедьо над долею робітника. Кожний його кривдить, думалось йому, і добре є, ніхто йому за те нічого не скаже. Ось будовничий зіпхнув чоловіка з муру і налаяв, що найпоганшими словами, ще й в потилицю натовки нагнав з роботи. А найто би той чоловік обернувся та хоч раз ударив будовничого в потилицю, а? Цей час би його і на поліцію, і в суд, і в Іванову хату. Але ті Бенедові думки завсігди й зупинялися на тім суті, з котрого вийшли, на старім і твердім суті суспільної нерівності між людьми. І хоч не раз він повторяв, як повторюють мільйони нашого люду, «Се так не повинно бути», то прецінь ті слова не помагали йому розгадати круту загадку о причині тої нерівності і можності її усунути, але тільки немов
обминали трудність. Отак було й тепер. Мовчки йшов Бенедьо, слухаючи оповідань ріпників про погане бориславське життя. Як же се так, думалось йому, що тільки 1000 народа день поза день терпить таку неволю, а ще другі 1000 раз у раз прибувають на такий самий праздник. Самі собі псують. Правда, тим по селах ще гірше, бо хоч ніхто над ними не збиткується, ніхто їх так не обдирає, то зате голод. Господи, і як же помочи такій купі народу? Ніхто не в силі їм помочи. «А як же ви, – спитав раз Бенедьо ріпників, – не требували деякого способу, щоби врятуватися?» «А який же може бути спосіб?» – відповів ріпник простодушно. «Ту способу нема ніякого». Бенедьо понурив голову. То само, до чого він додумався, ріпник висказав так рішуче, як найбільший певник. Значить, воно так і мусить бути, так Бог дав. А може, спосіб є? Тільки що вони або сліпі та не видять, або тільки ліниві не шукають, а то найшли би й побачили б. Ну, а требували ви робити складки між собою, щоби один других рятувати в біді, в слабості? – спитав Бенедьо. Ріпники розреготались. Ну, кілько би ти там складок треба, щоби порятувати всіх бідуючих, адже й так кожний там бідує. Ну, але один більше бідує, другий менше. Все ж таки мож би зарятувати більше бідуючого, хорого, безробітного. От так, як у нас, мулярів, в місті. Що у вас інша річ, а ту інша. Ту нарід збиранина з освіту. А у нас хіба ні? Та у вас все-таки, що у вас можна вдати, того у нас ніхто на світі не вдасть. Ріпники не знали своєї сили і не вірили в неї. Бенедьо знову тих і почав роздумувати над їх словами. Ні, – заключив він, – видно вже з того, що мусить бути якийсь спосіб на ту нужду. Тільки вони одні сліпі та й не найдуть, а другі ліниві та й не шукають того способу. Між тим наші пішоходи лишили наліво Тустанівську дорогу, по котрій йшли й досі, і звернули на півперечну стежку, що вела через річку і горбок до Борислава. Перебрівши річку і зійшовши поміж густим гложжям та ліщиною на її крутий високий берег, вони вже й стали на версі горбка. Неподалік перед ними лежав Борислав, мов на тарелі. Невисокі під гонтям доми білілися до сонця, мов сріблява луска. Понад дахами де-не-де виднілися червоні, тонкі, а високі комини нафтарень, мов криваві пасмуги, сягаючи до неба. Далеко на другім кінці Борислава, на горбі, стояла стара церковця під липами, і круг неї ще тислися останки давнього села. Бенедьо хоч бував і вперед в Бориславі, але все тільки коротко. Він не знав тут місцевості. Тому-то він і розповів ріпникам, де і на яким плацу казано йому ставати на роботу, і просив їх, щоби йому показали, де є той плац. Ріпники зараз догадалися того місця і показали його Бенедьові. Це була досить обширна рівнинка між високими берегами річки, туй перед входом до Борислава, трохи віддалік наліво від губицького гостинця. Хат близько було небагато, і Бенедьо, розставшись з ріпниками, рішився іти хата від хати і питати за помешканням. Але в перших хатах, до котрих зайшов і в котрих жили жиди, йому не хотіли винаймити помешкання на довший час. Хати ті були низькі, а дуже широкі. Очевидно, під їх дахами містилося багато закамарків для поміщення ріпників, а корисне положення їх на краю Борислава давало їм можливість бути пристановком для всіх свіжо або пізно прибуваючих.
Так пройшов Бенедьо задармо 5 чи 6 хат. Далі опинився на вулиці перед старою маленькою хатиною і став, не знаючи, чи йти сюди питати місця, чи обминатись у будку, а йти далі. Хатина була, як і прочі всі, під гонтами, тільки що старі гонти понадгнивали і поросли зеленим мохом. До вулиці виходило 2 віконцят, котрі ледве трохи глипіли над землею. А ще з високо насипаної вулиці просто проти них спливало з вулиці болото, замулюючи стіну чимраз більше і вже ось-ось досягаючи збруднілих варцабів. Перед хатиною була, як і перед другими, голотеча. Ні городця, ні муравнику, як се водиться деінде. Аж по хвилі рішивсь Бенедьо не минати і сеї хати. Дверці скрипнули, і Бенедьо ввійшов до малесеньких темних сінців, а відти до обіленої світлиці. Він здивувався, заставши тут не жидів, а старого ріпника і молодицю. Молодиця около 30 літ, в білій сорочці з червоними застіжками, сиділа на лаві під вікном, оперши голову на лікоть, і плакала. Старий ріпник сидів насеред хати на низенькім стільчику з люлькою в зубах і, очевидно, потішав її. Коли Бенедьо ввійшов до хати, молодиця швидко обтерла сльози, а старий ріпник зачав кашляти й довбати люльку. Бенедьо поздоровив їх і запитав, чи не прийняли б його на довший час на мешкання. Ріпник і молодиця глянули по собі і хвилю помовчали. Далі відозвався ріпник. Бо я знаю. Ось молодиця, це її хата. Як вона скаже, так і буде. Бодай вас, відказала різко молодиця. Як я скажу? Я тут вже цілий рік не сиджу, і Бог знає, чи буду сидіти. І вона рукавом обтерла знов сльози. А ви мене в то вдаєте. То як ви скажете, бо ви тут сидите? Як вам буде до вигоди, то так і робіть. А я тут що можу сказати? Старий ріпник трохи змішався і почав ще пильніше довбати свою череп'яну люльку, хоч в ній і нічого вже не було. Бенедьо все ще стояв край порога з мішком на плечах. Ріпник мовчав. Хатина тіснесенька, як бачите, зачала знов молодиця. Може, вам і невигідно буде. Ви, як виджу, з міста не привикли до такого, як тут у нас. Молодиця говорила так, вгадуючи по нахмурених бровах думку ріпника, буцімто він хоче відмовити Бенедьові. Що з того, що я з міста, відповів Бенедьо. А я, не бійтеся, привик також до всякої біди. От як кожний зарібний чоловік. Тільки, видите, тут така причина зо мною, що я трохи слабий в ногах через нещасливий трафунок. У нас, у мулярів, усяко буває. Я маю роботу он ту недалечко над річкою, на тім зарінку. Там буде ставитись нова нафтарня. То, видите, хотів би знайти поблизько помешкання, яке-небудь, от аби переночувати, адже я цілісінький день на роботі, бо здалека таки не зможу лазити по вашім бориславськім болоті. А жиди не хотять ніде приймати на довший час, а для мене би то було ліпше жити у свого чоловіка, ніж у жида. Тільки як для вас... В тій хвилі старий ріпник перервав йому бесіду. Він кинув нараз люльку на землю, схопився з стільчика, прискочив до Бенедя, одною рукою схопив йому з плечей мішок, а другою попхав його до лави. «Але, чоловіче, бійся Бога!» – кричав з комічним гнівом старий. «Не пендич нічого, тільки сідай. Стоїш ми тут коло порога, а в мене діти не поснуть. Сідай, то й най з тобою все добре сідає в нашій хаті. Чому б було так відразу не казати? А то я тепер і сам собі готов подумати, що гірший від жида». Бенедьо дивився на старого дивака, немов не розумів його бесіди, а далі запитав: «А що, приймаєте мене до себе?» «Та же чуєш, що приймаю», – сказав старий. «Тільки розумійся, як будеш добрий. Як будеш злий, то таки завтра вижену».
Чень ми вже якось погодимося, сказав Бенедьо. Ну, як погодимося, то будеш моїм сином. Хоч мені з тими синами, правду рікше, не ведеся. Молодиця знову обтерла очі. А по чому ж ви возьмете від мене? А є в тебе який рід? Мама є. Стара? Стара. Ну, то даш по 6 на місяць. Бенедьо оп'ять видивився на старого. Ви, певно, хотіли сказати на тиждень? Я вже ліпше знаю, що я хотів сказати, відрізав старий. Так буде, як я сказав, та й досить утім балакати. Бенедьо з дива не виходив. Старий тим часом знов сів на свій стільчик і, нахмурившись, почав накладати люльку. Та, може б, на згоду принести горівки, заговорив Бенедьо. Старий глянув на нього з-під лоб'я. Ти мені, небоже, з тим зіллям не виїзди, аніся з ним до хати не показуй, бо геть вивержу вас обоє, відрізав він гнівно. Вибачайте, перепрошав Бенедьо, я сам не п'ю, хоч би їй на очі не видів. Але я чув, що в Бориславі кожний мусить пити, хто при кип'ятці робить. То я й за те, про те є. Правду сказав, хто се казав, а тільки, як бачиш, при правді є й брехні крапинка. То завсігди так буває. Ну, а тепер ти не пендич, тільки роздягнися та спочинь з дороги, колись слабий. В тій хвилі молодиця встала. Ну, дай вам, Боже, щастя та заробок добрий, сказала вона до Бенедя. Бувайте здорові, мені пора йти. Вона вийшла. Старий вийшов за нею, а за хвилю вернув. Служить в Тустановичах, то мусить більше до роботи. Та й дитина мала, пробуркотів він, немов сам до себе, і знов сів напихати свою черепаньку. Донька ваша? Спитав Бенедьо. Ніби донька, але не рідна. Пасербиця? Ні, небоже. Вона тутешна, а я не тутешний. Але то довга історія. Буде часто й почуєш. А тепер спочивай. То та молодиця була півторачка, вдова по Івані Півтораку, погибшім Бориславській ямі. А той ріпник – то був старий Матій. Бенедьо зняв з себе петек, постелив його на лавку під вікном і ляг спочивати. Він і справді був дуже втомлений. Ноги під ним тряслися від довгого і надсильного ходу. А прецінь сон його не брався. Думка, мов непосидюча ластівка, шибала то до Дрогобича, до старої матері, то до Борислава, де відтепер прийдеться йому жити. Йому пригадувались оповідання ріпників, котрі він чув по дорозі. В його уяві вони перелітали не як слова, а як живі образи. Тут всіми забутий ріпник, хорий, безпомічний, конає сам на берлозі десь у якимось скритім закамарку і дармо пищить їсти, дармо просить води, нема кому йому подати. Тут жид витручує робітника з роботи, кривдить його при виплаті, обдурює й ганьбить. Нема кому впімнутися за робітником, зарятувати його в нужді. Ніхто ні про що не дбає, крім себе самого, думав Бенедьо. Та й тому так усі бідують. Але якби всі взялися докупи, то що би зробили? Бенедьо не міг того знати. Та як їм взятися докупи? І сього Бенедьо не знав. Господи Боже, зітхнув він в кінці звичайною у наших простих людей безрадністю, наведи мене на яку добру думку. В тій хвилі Бенедьєве думкування мусило перерватися. До хати ввійшло кілька людей-ріпників і, привітавшися коротко з Матієм, посідали на лаві. Бенедьо встав і почав розглядати прибувших. Були тут передовсім два хлопи, котрі відразу мусили кожну увагу звернути на себе.
Високі, рослі та крепкі, мов два дуби, з широкими червоними, немов надутими лицями й невеликими сірими очима. Вони виглядали в тій маленькій хатині, мов два велети. А притім з лиця, росту, волосся, очей були вони так подібні до себе, що треба було добре приглядітися і прислухатися їм, щоби їх розпізнати. Один з них сидів на лаві під вікном, заступивши своїми широкими плечима все світло, яке від заходячого вже сонця лилося вікном у хатину. Другий намістився на невеличкім зидлику коло дверей і, не кажучи ні до кого й слова, почав спокійно накладати люльку, немов там, на тім зидличку, і коло того порога було його предковічне місце. Крім тих двох велетів, найбільше звернув на себе Бенедіву увагу немолодий уже, низенький і, очевидячки, дуже говірливий та рухливий чоловічок. Відколи ввійшов до хати, він не переставав шниряти з кута до кута, то ніби чогось шукаючи, то ніби добираючи собі місця до сидження. Він кілька разів обіздрів Бенедя, переглипувався з Матієм, котрий з усміхом слідив за його рухами, а навіть шепнув щось до вуха одному з велетів, тому що сидів на зидлику під одверима. Велет тільки головою махнув, а затим встав, відоткав дерев'яну затканицю від печі і встромив свою люльку в попіл, щоби запеклася. Рухливий чоловічок за той час знову вже обшниряв усі кути, то потираючи собі на стовбурчину, мов щітка чуприну, то поправляючи на собі ремінь, то в кінці таки розмахуючи руками. Крім тих трьох людей, було в хаті ще зотри. Бенедьо розглядів на лаві в півтіні одного старого діда з довгою сивою бородою, але з здоровим лицем і кремезним виглядом, мов молодого. Побіч нього сидів молодий парубок, круглолиций, рум'яний, мов дівочка, тільки що сумний і понурий, мов засуджений на смерть. Далі в куті, зовсім в тіні, сиділи ще якісь люди, котрих лиць не міг розглянути Бенедьо. Ввійшло ще кілька ріпників до хати, щинився гамір. «А це що за возний? На здекуції у вас?» – промовив грубим, мов труба, голосом до Матія один з велетів, той, що сидів під вікном. «Ні, Богу дякувати», – відповів Матвій. «Се бачив уцтивий чоловічок, робітник, мулярський майстер. Прийшов нині з Дрогобича до нової фабрики. То ось на Зарінку будуть нову нафтарню ставити». «Так», – відповів велет, протягуючи голос. «Ну, то про мене». «А чия то буде нафтарня?» – додав він, звертаючися до Бенедя. «Леона Гаммершляга, знаєте, того віденського жида, що щось 2 роки тому прибув сюди?» «Ага, того? О, той у нас закарбований віддавна. Правда, побратиме Деркачу?» Рухливий чоловічок в тій хвилі найшовся коло велета, дрібцюючи довкола нього. «Хе-хе, правда, закарбований моцно», – він засміявся, «але нічого не пошкодить, як буде мав і більше карбів». «Певно, що не пошкодить», – потвердив велет. «Ну, але як же, побратиме Матію, можем ми нині тубалакати своє? Чи, може, як маєш нового жильця, то нас наженеш із хати шукати нового місця?» Велет грізно глянув на Матія, і, очевидячки, ся бесіда мала бути доганою. Матій почувся і змішався трохи, а далі сказав, устаючи зо стільця і виймаючи люльку з рота. «Але, Господи, борони, щоби я вас виганяв. Мої побратими любі, раз я пристав до вас, то вже й не попущуся вас, оте не бійтеся. І моя хата зовсігди для вас отвором. А про нового жильця, правда, я зле зробив, приймаючи його, а не зарадившись уперед з вами. Але ж, бо видите, приходить чоловік змучений, слабий, жиди його не хотять приймати, а з лицяму видно, знаєте, я на те старий практик, що людина добра,
Ну, що я мав робити? Впрочем, як це гадаєте, не можемо йому бути з нами, то я його відправлю. Але мені здається, що він би був і для нас добрий. Каже, що горівки не п'є, значить, це одно добре. Ну, а по-друге, робити буде при новій фабриці, то й відтам може нам щось часом сказати. Горівки, кажеш, не п'є? Питав велет. Сам їм то чув від нього, а втім, ось він тут, питай його сам. Мовчанка стояла в хаті. Бенедьо сидів в куті на своїм петику і дивувався дивним дивом, що це все має значитися, чого зійшлися ті люди і чого хочуть від нього. Дивно йому було, що Матій попросту звиняється перед ними, хоч сам каже, що це його хата. Але найдивніше було йому з того грубоголосого велета, котрий поводився тут, мов як старший, мов господар. Прикликував до себе то одного, то другого і шептав їм щось до вуха, сам не рушаючися з місця. Далі він звернувся до Бенедя і почав випитувати його строгим голосом, немов суддя при допросі. Між тим, коли всі присутні звернули на нього очі. «Ви що, челядник мулярський?» «Ні, помічник, а при тій фабриці не знаю, за яку ласку маю бути майстром». Велет покрутив головою. Майстром? А за яку то ласку? Певно, вмієте добре доповідати жидові на своїх товаришів?» Бенедьо спалахнув увесь мов вогнем. Він хвилю вагувався, чи відповідати велетові на його питання, чи плюнути йому в очі, забратися і йти геть з цієї хати та з тих дивних людей. Далі надумався. «Плетете дурниці», — сказав з підтиком. «Може, то вашого батька син і вміє дещо кому доповідати, а у нас то не водиться. А жидівська ласка впала на мене непрошена. Відай за те, що при його закладинах мене трохи не забила підойма, якийсь спускали йому угольний камінь». «Ага», — буркнув протягло велет, і його голос почав трохи м'якнути. «Побратиме Деркачу», — звернувся він нараз до невеличкого, рухливого чоловічка. «А пам'ятай, абись не забув його то закарбувати на того Леона, що він каже». «Ти розумієшся, що не забуду? Хоч то нібито то сталося в Дрогобичі, а ми маємо тільки до Борислава, але то нічого не шкодить. Жидові без того легше не буде». «Ну, а що ж ви?» — говорив далі велет до Бенедя. «Як то будете майстром, то будете так само збиткувати та кривдити робітників, як другі. Будете ссати з них, що моє, і виганяти з роботи за леда слово? Розумієся, що так. Майстри всі однакові». Бенедеві не стало терпцю. Він встав і, беручи свій петик до рук, обернувся до Матія. «Коли сте мя приймали в свою хату на мешкання, — сказав він тремтячим голосом, — казали сте ми, щоб їм був добрий, то буду вашим сином. Ну, але скажіть же самі, як то бути добрим, коли ось якісь люди входять до хати і ні з того, ні з цього причіпаються до мене і ганьблять, не знати за що і яке. Як ви мене на таку брали, то ліпше було й не приймати, був би мси досі знайшов спокійнішу хату. А тепер прийдеться йти під ніч. Ну, але принаймні буду знати, що за люди, бориславські робітники. Бувайте здорові». З тими словами він натяг петик і, беручи на плечі свій узлик, звернувся до дверей. Всі мовчали, тільки Матій моргнув до велета під вікном. Між тим другий велет сидів, мов скала, під дверима, заперши собою вихід, і хоч Бенедьо різко сказав до нього «пустіть», він ані кинувся, немов і не чув нічого, тільки люльку пихкав поволі. «Але ж, Господи Боже!» — скрикнув нараз смішною запопадливістю Матій. «Стій, чоловіче добрий, куди втечеш?
Не знаєш, бачу, жартів. Постій, побачиш, до чого воно йде. «Та що я маю стояти?» – відповів гнівно Бенедьо. «Може, скажете, ще довше слухати від оцего чоловіка такої ганьби, як досі? І не знає, відки то він чув, що я когось кривджу та збиткую». «То ви вважаєте мої слова для себе ганьбою?» – спитав напівлагідно, а напівстрого Велет. «Розумієся? Ну, то перепрошаю вас». «Не перепрошайте. Волите бути чемніші та не ображати, ніж відтак перепрошати. Я простий чоловік, бідний робітник. Але чи ж тому все леда, хто має мені всяку дурницю в очі тикати? А може ви на то дуфаєте, що ви моцні, а я слабий? То вже можете мене безпечно ображати? Ну то пустіть мене геть, не хочу слухати вашої бесіди». І він знову обернувся до дверей. «Ну, – говорив Матій, – ті люди ще готові на правду посваритися, не знаючи й самі за що. Але ж постій, чоловіче Божий, гніваєшся, а не знаєш за що». «Як то не знаю? Не бійтеся, я вже не такий дурень», – офукнувся Бенедьо. «Так що не знаєш. Ти вважаєш за образу слова того чоловіка, а тим часом він говорив все тільки на те, щоб тебе витрібувати». «Витрібувати? В чим?» «Яке в тебе серце, яка гадка. Розумієш тепер? А нащо ж йому то знати? То вже побачиш пізніше. А тепер розберися та сідай на своє місце. А фукатися не треба, небоже. За день би нас усіх не стало, якби ми хотіли так на всяку біду фукатися, яка нам долягає. А моя гадка така. Меншу біду перетерпи, щоби більшої встеречися. Коли бо то у нас, звичайно, на виворіт робиться, як мала біда, то чоловік бурчить, а як велика, то мовчить». Бенедьо все ще стояв насеред хати в петиці із мішком на плечах та роззирався по присутніх. Матій між тим засвітив каганець жовтого бориславського воску, і в його світлі лиця зібраних ріпників видавались жовтими та понурими, мов лиця трупів. І в другий раз старий Матій відібрав від Бенедя мішок і зняв з плечей петик, а взявши його за плече, попровадив до Велета, що вже сидів понурий і грізний під вікном. «Ну, перепросіться раз навсігди», – сказав Матій. «Я все гадаю, що будем мати з того чоловіка нового товариша». Бенедьо і Велет подали собі руки. «Як вас маєм звати?» – спитав Велет. «Бенедьо, синиця. А я звусь Андрусь Басараб. А он то мій брат Сень. А оце наш карбовий Деркач. А от старий дідусь – то побратим Стасюра. А отой парубок – то побратим Прийде Воля. А он то також наші побратими, ну а ваш Газда також. Ви, певно, всі з одного села, що побратимаєтесь», – сказав Бенедьо, дивуючись, впрочем, що старі чоловіки побратимались з молодими, бо по селах звичай, що тільки ровесники побратимаються між собою. «Ні, ми не з одного села», – відповів Басараб, «а так побратимаємось в іншім способі. Впрочем, сідайте, будете видіти. А якби вам схотілося, то можете і ви пристати до нашого побратимства». Бенедя ще дужче здивувало те вияснення. Він сів, не кажучи нічого і чекаючи, що з того буде. «Побратиме Деркачу», – сказав Андрусь Басараб до Карбового, – «пора нам узятися до свого. Де твої палиці?» «Зараз то будуть», – відповів Деркач, вибіг до сіней і вніс відтам цілий оберемок тонких ліскових палиць, зв'язаних ужовкою докупи. На жодній палиці видно було більші або менші карби,
один попри один, так як це роблять хлопці, що пасуть гуси, і на палиці значать собі карбами кілько в котрого гусят. «Закарбуй на Леона то, що повідав синиця», – сказав далі Басараб. В хаті між тим зробилася тиша. Всі посідали де хто міг і гляділи на Деркача, котрий сів собі на припічку, положив палиці коло себе, вийняв з-за ременя ніж і, видобувши одну палицю, витяв на ній ще один карб до багато других, давніших. «Готово», – сказав Деркач, сповнивши все і встромивши палицю знов у зв'язок. «А тепер, побратими мої милі», – сказав Андрусь, – «розповідайте за чергою, хто за сей тиждень зазнав, видів або чув яку кривду неправду. Хто її зробив, кому і за що. Розповідайте все, як перед Богом, щоби, як напомниться міра наших кривдників, як прийде наш час і наш суд, кожному було відмірено по правді». Хвилю тихо було після тої відозви, далі заговорив старий Стасюра. «Прийде, кажеш, наш час і наш суд. Дай то Боже, хоч я, бачу, не діжду того дня. Але бодай ви, молодші, діждете. То вже, щоби відмірити кожному по правді й справедливості, послухайте, що я чув і видів цього тижня. Йосько Бергман, наставник при тій кошарі, що я в ній роблю, знов цього тижня бив 4 робітників, а одному Бойчукові Леп'ярові вибив палицею 2 зуби. Та й за що? За то, що бідний Бойчук, голодний та хоровитий, не міг двигнути відразу повного коша глини. «Карбуй, Деркачу», – сказав Андрусь рівним і спокійним голосом, а тільки очі його заблищалися якимсь дивним огнем. «Тот Бойчук, – говорив далі Стасюра, – дуже добра душа. Я би був привів його до господи, тільки що десь швидко заслаб, не був уже вчора на роботі». «Приведи», – підхопив Андрусь. «Чим більше нас, тим більша наша сила. А нічого так не в'яже людей докупи, як спільна нужда і спільна кривда. А коли сила наша буде достаточна, то й суд наш буде близький. Чуєш, старий?» Старий кивнув головою і говорив далі. «А Мотьо Крум, касієр, знов не доплатив усім робітникам з нашої кошари по 5 шусток за сей тиждень і ще грозив кожному, що нажене з роботи, коли посміє упоминатися. Говорять, що купує яму на мразниці, і що йому не ставало 59 ринських, то мусив все при найближчій виплаті здерти з робітників». Старий мовчав хвилю, поки Деркач винайшов палицю Мотя Крума і затяв на ній новий карб. Відтак говорив далі. «А от учора йду попри шинок мошка Фінка. Слухаю, що за крик. Аж то 2 фінкові сини притисли до кута якогось чоловіка, вже підстаршого, та й так б'ють, так дюгають кулаками попід ребра, що чоловік вже лиш хрипить. Ледве якось його пустили, не міг уже йти сам дорогою, а як гаркнув – кров. Взяв я його, веду та й питаю, що за нещастя, за що так скатували. «От біда моя», – відповів чоловік та й заплакав. «От я, каже, через тиждень трохи задовжився у того проклятого жидюги, гадав, що дістану гроші та й виплачу. А тут прийшла виплата, бац, касієр мене чи забув, чи що, не читає. Я стою, чекаю, вже виплатив усім, а мене не кличе. Я й що впустився йти до нього, спитати, що то таке, а він шасть і замкнув двері перед носом. Що я гримай, стукай, кричи, пропало. Ще відтак випали слуги та й мене в плечі. Що ти ту пияку бреверію робиш? Пішов я. Здибаю відтак касієра на вулиці й до нього. Чому ви мені не виплатили?
А той не визвірився на мене, а далі як не крикне: ти, пияко якийсь, будеш мене на дорозі напастувати? Де ти був, як виплата була? Я тебе ту не знаю, там допоминайся плати, де й другим платиться. Ну, а нині каса заперта. Я зголоднів, іду до Мошка з'їсти дещо на борг, поки гроші дістану. А то ті два медведі, Бог би їх побив, та до мене. Плати та й плати за то щось набрав. Що я прошу, проклинаюся, розповідаю, яка річ, та де. Як мене приперли до кута, то адіть, троха душу з тіла не вигнали. Карбуй, Деркачу, карбуй, сказав твердим голосом Басараб, вислухавши з затиснутими зубами сього оповідання. Бутають чимраз дужче наші гнобителі. Знак, що кара вже висить над ними. Карбуй, побратиме, карбуй живо. Так-то так, говорив далі Стасюра. Розбуталися наші кривдники та й бутають, збиткуються над робочим народом. Бо що то добре їм ся діє. І чим довше гляди та слухай, тим більше біди та кривди народної, тим більше у них багатства та достатку. От тепер народу до Борислава превидимо невидимо, бо всюди по селах голод, посуха, слабість. А й ту хіба ліпше? День поза день видаю по закавулках слабих, голодних, незарібних людей. Лежать і стогнуть, і ждуть хіба що тільки Божої ласки, бо людського змилування вже давно перестали ждати. Та й тепер, адіть, плату нам вменшили і з кожним тижнем уривають все більше, годі вжити з неї. Хліб чимраз дорожчий, а ще як сього року не зродить, то прийдеться нам усім тугинути. Оте є кривда, котру ми всі терпимо, котра всіх нас гложе до кості, а на кого її закарбувати, я й сам не знаю. Старий виговорив все живішим, ніж звичайно голосом, і стремтячими від зрушення губами, а висказавши, поглянув по всіх і зупинив свій погляд на понурім лиці Андруся Басараба. Так, правда твоя, побратиме Стасюро, закричали всі присутні. Це наша загальна кривда, бідність, безпомічність, голод. А на кого її закарбувати, спитав друге старий. Чи зносити її терпеливо ту найбільшу загальну кривду, а тільки карбувати ті дрібні часткові, що складаються на ту велику? Андрусь Басараб глядів на Стасюру і на всіх прочих побратимів зразу понуро і ніби равнодушно, но в кінці на лиці його заясніло щось, немов скрита на дні в душі радість. Він встав з місця і випрямився, досягаючи головою аж до повали невеличкої хатини. Ні, не терпіти нам і тої загальної кривди. А хоч і терпіти, то непокірно, не тихо, мов та стрижена вівця. Всяка кривда мусить бути укарана, всяка неправда мусить міститися, а то ще й туй на сім світі, бо що за суд буде на тамтім світі, сього ми не знаємо. І чи ти гадаєш, що карбуючи всі ті дрібні часткові кривди, ми забуваємо про загальну? Ні. Адже кожна й найменша кривда, яку терпить робочий чоловік, це частка тої загальної, народної кривди, що всіх нас давить і гложе до кості. І коли прийде день нашого суду і нашої кари, то чи ти думаєш, що не пімститься тоді й загальна кривда наша? Стасюра сумно якось похитав головою, немов в душі своїй не зовсім вірив Басарабовій обіцянці. Гай, побратиме Андрусю, сказав він, пімститься, говориш? Вже то одно, що не знати, коли то ще буде. А друге, що нам з того, що колись може й пімститься, коли нам тепер від того не легше терпіти? А хоч і пімститься, то чи думаєш ти, що після легше буде?
«Що ж бо ти, старий?» – крикнув на нього з грізно блискучими очима Андрусь. «Розжалобився не знати чого. Тяжко нам терпіти. Хіба ж я того не знаю? Хіба ми всі того не знаємо? А хто зможе так зробити, щоб ми не терпіли, щоб робочий чоловік не терпів? Ніхто, ніколи. Значить, терпіти нам до суду віку, та й по всьому. Тяжко се чи не тяжко, що то кого обходить? Терпи і мовчи, не показуй другому, що тобі тяжко. Терпи, а як не можеш вирватися з біди, то бодай метися за ню. Це хоч трохи влегшить твою волю. Така моя гадка, і всі признали, що вона правдива. Чи не так? Та так, відповіли побратими, але якимсь понурим голосом, небо все ся правда не дуже їх радувала, не дуже припала їм до серця. А коли так, говорив далі Андрусь, то ніщо й гаятись. Розповідайте далі, хто про яку знає кривду. Він сів. В хатині стало тихо. Почав говорити Матій. В його сусідстві умер робітник в темній жидівській комірчині. Як довго там лежав, відколи слабував, всього ніхто не знає, і жиди нікому не хотіли того сказати. Говорять, що робітник мав трохи зароблених грошей, а коли заслаб, жиди відобрали від нього гроші, а його потім морили голодом, держали в заперті, поки не вмер. Тіло було страшенно сухе, давно не мите і синє, як бос. Позавчора ночувала якась жінка у другого сусіднього жида. Вночі злягла. Грошей у неї не було, і сей час на другий день жид викинув її з дитиною з хати. Розповідав один ріпник, знайомий тої жінки, що ходила з дитиною до попа, щоб охрестив, але піп не хотів охрестити, поки не покаже батька дитини. Тоді-то та жінка кинула дитину в яму, а сама пішла до громадського уряду, кричачи, щоб її зараз вішали, бо довше жити не хоче. Що з нею сталося, Матій не знав. І далі пішли оповідання, одностайні своєю ваготою і оглушаючи своєю кричучою несправедливістю. І за кожним розказаним фактом оповідач зупинявся, ждучи, поки карбовий деркач не закарбує на палиці, щоб кожному віддано було повною мірою. Декотрі побратими говорили з таким супокійним, рівнодушним, майже мертвим виразом лиця, що вже сам їх голос, сам вираз лиця був свого роду важким фактом, гідним закарбування на ім'я загальносуспільної кривди та гніту. Другі розпалювались, говорячи, проклинали гнобителів і домагалися швидкої для них кари. Але найбільше зрушило всіх оповідання молодого парубка Прийдеволі. Коли прийшла на нього черга, він був наймолодший, то й черга на нього прийшла на самім послідку. Він вибухнув довго здержуваним плачем і, заломуючи сильні руки, виступив насеред хати. «Перед Богом святим і перед вами, побратими мої, жалуюсь на своє горе, на свою страшну кривду. Осиротили мене на весь вік, відобрали посліднє й потоптали ногами, і то так собі для забавки. Ох, Боже, Боже, і ти глядиш на все та й ще можеш терпіти. Але ні, ти терпи собі, а я не можу, я не буду. Побратими, товариші милі, радьте, що мені діяти, як мститися. Все зроблю, на все відважуся, тільки не кажіть чекати. Бійтеся Бога, не кажіть чекати». Він замовк, хлипаючи, мов мала дитина. По хвилі зачав спокійнішим уже голосом. «Ви знаєте, який я круглий сирота на світі, в якій біді та нужді зійшли мої літа молоді, поки нещастя не загнало м'я сюди до сього пекла проклятого. Але вся біда і нужда
всі нещастя нічим були для мене, поки була хоч одна людина, котра вміла мене потішити, розрадити, приголубити, котра віддала була б своє життя за мене, котра любила мене. І тої єдиної порятівлі позавиділи мені вороги. Послухайте, що зробили. Ви знаєте, вона для мене покинула свою хату, свою матір стару і прийшла сюди до Борислава, щоби бути разом зо мною. Ми жили разом от уже півроку. Вона працювала при магазині того багача Гольдкремера. На своє лихо сподобалось там ка всім тим псам, що її видали. А там їх є до вітру: касьєр, молодий жидик Шмулько Блюгітель, надзорець, також молодий жидок, далі ще якісь там капцани, Бог би їх поразив. Почали вони до неї налазити, не надавати їй спокою. Раз, другий вона відправила їх чемно, а далі, коли Блютігель застав її якось саму в присінку магазину і осмілений почав дуже вже до неї заскакувати, вона, немного думавши, віддвинула руку і так тарахнула жидка по межевуха, що аж ротом і носом кров бризнула, і сам, як тика, покотився між бочки. Що ми того вечора насміялися з улазливого жидка, коли вона розповіла цілу ту річ. Але ми завчасно сміялися. Жидок розлютувався і змовився з другими пімститися на ній. Приходиться позавчора виплата. Приходжу я вечором додому, нема моєї варки. Сів я під вікно, чекаю, виглядаю, а самому коло серця щось, мов гадина, лежить. Ба вже й стемнілося, нема варки. Закинув я петик на плечі, вийшов на вулицю, шукаю варки. Нема. Розпитую я робітниць, що разом з нею були при виплаті. Кажуть, що лишили її тамій, що, певно, їй виплачували на послідку. Тьокнуло мене щось коло серця, біжу до канцелярії, позамикано, а в вікнах світиться. Калатаю, не докалатаюся, а далі гадаю собі: агій, та чого я тут калатаю? Чинь же твоєї нема? Може, вона вже красно дома чекає на мене? Біжу додому. Нема. Біжу знов вулицями, забіг по всіх знакомих, по всіх шинках, де ми часом з роботи йдучи вступаємо перекусити дещо або селедця купити. Нема. Всіх питаю, чи не видів хто варки. Ніхто не видів. Як камінь в воду пропала варка. Лечу знов під канцелярію, так мене щось і тягне туди. Гадаю, по дорозі висаджу двері, а мушу дізнатися, що з нею сталося. Де вона? Але скоро я там, десь ораз і вся смілість пропала. Став, дивлюся, в вікнах блищиться, але вікна позаслонювані. Не видно нічого, тільки тіні якісь мелькають. Ні, гадаю собі, вона ту мусить бути. Ту мусить бути, бо де ж інде була би. А ту знов і сам собі не вірю, бо що ж би вона ту робила? Прийшла мені на думку історія з жидиком Блютіглем. Я весь задрожав, одеревів. І що же, мовляв себе, що вже байка, жарт, пустота? Ні, щось немов рукою держить мене під вікном тої проклятої канцелярії. Не піду вже нікуди, гадаю собі. Буду тут ждати, доки світло не погасне. Ні, прожду й до рана. Сів на якусь бочку під самою стіною просто вікна. Сиджу, а тумнова штелепає, немов земниця яка. Слухаю, наслухаю. Там чути, десь в шинку ріпники хриплими голосами пісні доспівують, там знов пси гавкають, з-під діла від церкви долітає мов зой конаючого, сторожеве острожне з огнем. А ось чую в канцелярії регіт якийсь. Зашваркотіли жиди, пізнав я голос Блютігля, голос наставника. Далі загепало, що немов о стіни розбивається, знов регіт, знов шваркіт і тиша.
Господи, кожний голосок різав мене в саме серце, мов ніж острий. Я так і задубів з вухом, приложимом до стіни. Аж нараз вже над раном роздався страшний крик в канцелярії тільки на одну хвилиночку. Але крик той поразив мене, мов грім, уколов, мов жало гадини. Я відразу зірвався на рівні ноги, то був Варчин крик. І ледве я надумався, що тут робити, ледве підбіг до дверей, щоб з послідною натугою всеї своєї сили виважити їх, коли втім двері отворилися, і з них вилетіла, мов громова куля, Варка. Але вже не кричала. Я пізнав її по одежі, бо з лиця її зразу не добачив сумерці. І вона мене не бачила, тільки вилетівши з дверей канцелярії, погнала навпростець через горбки накиданої глини поміж кошари та ями. Я за нею. Варко, кричу, Варко, що тобі таке? Що з тобою сталося? На милість Божу, стій, обізвися. Стала на хвилю, озирнулась, і то ажень побачив я, що ціла її голова була чорна, мов уголь, замазана кип'ячкою, а довгі її коси були обтяті. Господи Боже, Варко, кричу я, підбігаючи і дні ближче. Що це за нещастя з тобою? Але вона скоро пізнала мене, цей час відвернулася і, мов сполошена, погнала далі наосліп, розбиваючись о стовпки корб, що були над ямами. Я щодуху в мені женю за нею, аж нараз один крик страшний, один миг ока, і Варка туй перед моїми очима щезла, мов сонний привид. Скочила в отворену яму. Я надбіг став. Тільки глухо задудніло, як вона всередині, розбиваючись у тямриння, в кінці бовтнула в воду. Та й по всьому. Що вже зо мною далі діялось, не тямлю. Я отямився аж нині з полудня, і коли спитав за Варкою, мені сказали, що її, на мій крик, витягли з ями і вже й поховали. Значиться, все пропало. І ніхто не скаже, що вони з нею зробили в тій страшній ночі. З'їли нелюди мою Варку живу, вбили моє щастя. Побратими мої дорогі, перед Богом святим і вами жалуюся на своє нещастя. Радьте, вчіть, що маю робити, а тільки чекати не кажіть. Глибоко вразило всіх оповідання Прийдеволі, хоч усі вже і вперед знали з неясних слухів, яке нещастя склалося з їх побратимом. На всіх лицях видно було під час оповідання всі переходи чувства від непокою до найвищої тривоги і розпуки, так само, як усі ті переходи малювалися на лиці оповідача. А коли Прийдеволя замовк і, заламуючи руки, став серед хати, мов німий свідок великого проступку, то і всі мовчали, мов прибиті, кожний, очевидячки, ставив себе в положення товариша і старався таким способом збагнути всю глибінь його жалю і муки. Але порадити? Що вони могли порадити йому в тім ділі, де вже не було ніякої поради, ніякого виходу, крім смерті? Як вони могли повчити його, на яку дорогу направити? Перший отямився Деркач і хопив за свої палиці, щоб і сю справу закарбувати. «Стій, побратиме Деркачу», – сказав нараз рішуче Андрусь Басараб. «Сего не карбуй». Деркач поглянув на нього недоуміваючим поглядом. «Не треба», – сказав коротко Андрусь, а відтак, звернувшися до побратимів, спитав, чи більше ніхто не мав що сказати. Ніхто не обзивався. «Значить, на нині бесіді кінець. Розходіться по одному».
Але помимо цього зізвання ніхто не рухався з місця. Всі якось дивно ззиралися по собі. Андрусь грізно поглядав на них, не знаючи, що це значиться. Аж ось піднявся з місця Стасюра, найстарший з-поміж побратимів. «Слухай, побратиме Андрусю», – сказав він супокійним голосом, – «о чим то у нас межи побратимами 7 днями бесіда йшла? То не від себе я тоді буду говорити, але від усіх. Знаєш, як ми зібралися докупи громадити людську кривду і судити робітницький суд над тими, котрих не можемо позивати перед суд панський, то ти обіцяв нам, що скоро набереся відповідна міра недолі в народі, ми зробимо її обрахунок, щоб знати, для кого ця міра наповнилась до краю. Чи так?» «Так», – відповів Андрусь якось неохітно. «Отже ж ми все трохи не рік громадимо карби на людську кривду, побратим Деркач позакарбовував стирту палець, а коли ж питаємо тебе, буде обрахунок?» «Не час іще, але живо час надоспіє», – відповів Андрусь. «А живо, живо, нім сонце зійде, роса очі виїсть. Сам бачиш, що наші гнобителі, збагачені нашою працею, починають собі чимраз гордіше. Пора, щоб від нас мали хоч погрозу яку». «Буде погроза», – сказав твердо й спокійно Андрусь. «Яка? Коли?» – роздалися з усіх боків питання. «Це вже моя річ. Почуєте тоді, як діло зробиться, а наперед отім говорити не приходиться», – відповів Андрусь. «А до обрахунку також недалеко. Адже мусить дубець підрости аж до тої хмари, щоби в него грім ударив. Чекайте ще трохи. А тепер добраніч». Всі побратими добре знали залізну, рішучу натуру Андруся Басараба. Знали, що на його слові можна полягати, і не допитувались далі, а тільки зібралися до виходу. «А ти, побратиме Прийдеволя, зістанься ту. Щось тобі буду говорити», – сказав Андрусь, а на лиці бідного парубка блиснула якась радість, мов надія виходу з страшної муки. Розійшлися побратими. Тільки старий Матій сидів у куті під стіною, а давно погасша люлька випала йому з зубів і лежала на поділку. Так само Андрусь і Бенедьо сиділи мовчки, кожний на своїм місці, кожний зайнятий своїми думками. Тільки Прийдеволя стояв коло порога з лицем мертвецьки блідим і з заломаними руками, стояв, як живий образ болю, і ока не зводив з Андруся Басараба, немов від нього ждав не знати, якої піляги. Матій перший приступив до молодого парубка. «Що ж ти, небоже, гадаєш робити?» – спитав він м'яким, співчуючим голосом. Прийдеволя глянув на нього з виразом непевності на лиці. «Або ж я знаю, що робити та й що діяти», – відказав він зломаним голосом. «Смерть собі зроблю, як не зможу бодай пімститися на своїх ворогах». «Скарж їх до суду, най злодії хоч посидять», – дорадив Матій. «До суду?» – обізвався понуро Андрусь. «Ну, також добра рада, до суду. І хоч би їх там і позасуджували, то що? Посидять по пару місяців та й вийдуть. І ще й вдвоє будуть мститися над людьми. Але чи їх позасуджують? За що буде їх скаржити в суді, коли сам не знає, що вони там дівці зробили? А хоч би й то 100 раз знав, то де має на це свідків, як їм докаже? А може, дівка сама з власної волі зробила собі смерть, або, може, Бог знає, яка то інша була причина. Ех, Матію, Матію, з твоїм судом. То треба іншого суду, іншої правди». На ті слова Матій
мов справді побитий, схилив сумно голову і зітхнув важко, немов помимо своєї волі й охоти, мусів признати їх правду. А Прийдеволя ще пильніше глядів на Андруся і ледве чутно промовив: «Так, побратиме, і я так гадав, що свідків нема ніяких. Ще коби хоч вона жила, Господи, коби вона жила. Але ви знали, яка вона була горда та неподатлива. Ніякої ганьби, ніякого згірного слова не могла стерпіти. Ну, але що ж мені робити? Що діяти?» Андрусь взяв його за плече і відвів до кута, моргнувши Матієві, щоби відступився, і відтак зачав йому щось стиха шептати до вуха. І видко, що немалої ваги мусили бути Андрусеві слова, коли молодий парубок від них зразу поблід ще дужче, далі почервонів, а в кінці, тремтячи всім тілом, немов у димниці, залився голосним плачем і, гаряче стискаючи Андрусеву руку, викрикнув: «Так, твоя правда, братчику, іншого виходу нема. Так і зроблю, і найдіється зо мною Божа воля. Тільки зручно, розважно і сміло, а нічого нема боятися. Всі ми під Божим судом ходимо. Божий суд на всіх рівний і справедливий, тільки людський суд не такий. А тоді побачиш, що полегшає. Ну, а тепер іди вже. Добраніч». Прийдеволя мовчки поклонився і пішов. Андрусь перейшовся кілька разів по хаті, силуючись надати своєму лицю спокійний вираз, хоч, очевидно, і сам був до глибини зрушений. Далі приступив до Бенедя і випростувався перед ним в цілій своїй велетній поставі. «Ну, ви бачили нашу роботу?» «Бачив». «І що ж на все те скажете?» Бенедьо звісив голову, мов хотів зібрати докупі розсипані думки. «З усього бачу, що ви щось страшне і велике задумали. Хоч сам собі не можу вияснити, відки се у вас взялося». «Відки взялося? Це довга історія, котра, впрочем, і не належить до річі. А відтак, чи буде у вас досить сил, щоби зробити те, що думаєте? Ми сіємо, а чи сім'я зародить утроє чи в 10, сього не знаємо. А відтак ще одно». Бенедьо запинався в мові. «Чи подумали ви над чим?» «Над тим, що саме найголовніше. Ну, яка користь і для кого користь буде з вашої роботи?» Андрусь пильно поглядів на Бенедя, а далі засміявся гірким сміхом. «Ха-ха-ха, яка користь! А конче мусить бути користь?» «Ну, я так гадав», – відповів спокійно Бенедьо, «що коли що робиться і розважно робиться, то трей погадати, чи й для кого буде з того користь». «Вольно і вам і так гадати. А я так гадаю. Оце мене тіснить ворог з усіх боків. Виходу мені нема ніякого. Я набиваю стрільбу. Чи заб'ю нею ворога, чи себе самого, то мені все одно». «Ні-ні-ні», – підхопив живо Бенедьо, «це так з вас говорить сліпа, безвихідна розпука, а не розвага. Бо чи дійшло аж до того, що нема ніякого другого виходу? А хоч би діло і так стояло, то чи гадаєте, що все одно забити себе або забити ворога? Себе заб'єте? Ворогові радість, ворогові легше та простовольніше». Тепер на Андруся прийшла черга звісити важку голову і збирати думки докупи. «Твоя правда», – сказав він в кінці до Бенедя. «Тут треба подумати. Хочеш бути нашим побратимом і думати разом з нами? Вашим побратимом, а не сліпим знаряддям вашої волі.
Ні. І щоб вільно було кожному думати, що хоче, і другим говорити, що думає. Все у нас і так тепер вільно. Адже ти чув нині? Так то так, але я ще раз собі те вимовляю. Собі і кожному. Добре. Ну, а на таке то буду вашим побратимом. Буду думати разом з вами над тим, чи нема для нас виходу з великої, всенародної кривди. Андрусь, а за ним Матій радісно обняли Бенедя, як брата. Наші побратими так були зайняті собою й своїми думками, що й не чули, як хтось закалатав у сіняні двері, отворів їх легким скрипом і ввійшов до сіней. Аж коли рипнули й хатні двері, і новий гість станув на порозі хати, тоді побачили його. Це був високий, рудий пейсатий жид з недобрим позором сивих очей і з недобрим виразом на піганистім лиці, хоч те й лице в ній хвилі трохи роз'яснене було якоюсь зловіщою радістю. «Дай Боже!» – муркнув жид, припіднявши дрібку капелюх на голові. «Дай Боже!» – відповів Матій, котрому якось недобре зробилося на вид нового гостя. Бо той новий гість – то був його найбільший ворог – Мортко, наставник при кошарах у Германа Гольдкремера. Матій немало здивувався, чого хоче Мортко тепер, в таку пізню добу, в його хаті, але привичне нашим людям пошанування для кожного входячого в хату казало Матієві скрити в глибині душі свою ненависть і всі відживаючи на вид Мортка болючі споминки. Він привітав жида холодно чемним видом. «Сідайте, Мортку». Мортко кивнув головою і сів. «Що там чувати, що так пізно гостите до нас?» «А що ж би? Все добре чувати», – відповів з злорадним усміхом Мортко, а по хвилі додав. «Був у вас нині возний з суду?» Матій здригнув при слові «суд», немов уколотий. «Ні», – ледве видушив він, чуючи щось недоброго. «Не був». «Ну, то, певно, завтра буде. У мене був нині». «Ну і що ж там вам приніс нового?» – спитав Матій, тремтячи всім тілом. «Наша справа скінчена». «Скінчена?» «Так. І так скінчена, як я вам казав. Бо пощо то було вам мішатися до чогось, що вас не обходить?» «Не обходить?» – скрикнув болісно Матій. «Жиде, сього мені не говори, бо хоч ти й в моїй хаті, але знаєш, чоловік не святий». «Ну-ну», – відказав Мортко, – «не маєте за що гніватися. Я не то хотів сказати. Я хотів лише сказати, що ви задарма на мене вергли підозріння, і що я в тій справі, Бог свідок, нічого не винен. Сам прокуратор у Самборі того признав і сказав, що проти мене нема ніякого доказу. То він не може мене оскаржити за ту річ, що ви на мене звалили. Впився небіжчик півторак, упав у яму. Що ж я тому винен?» При тих словах Матій, мов оглушений ударом довбні, понурив голову і не міг сказати ані слова. «Пропало, пропало!» – шептало, шипіло, вертіло щось в його голові. Погиб чоловік, та й слід по нім застив, а той… В тій хвилі Андрусь Басараб, що досі мовчки слухав усеї тої розмови, звернувся сам до жида. «Що це за справа така, Мортку? Яку ви справу маєте з Матієм?» «А нащо вам то знати?» – відповів уразливо Мортко. «Вже ти не питай, нащо мені то знати», – відказав Андрусь. «Але тобі, що тобі шкодить сказати?» «Та шкодити не шкодить, але…» Жид поглядів на Андруся пильно, немов боявся нажити собі в нім нового ворога. «Говориш, коли не шкодить», – сказав Андрусь і став над Мортком, мов чорт над грішною душею. «Та що тут говорити? Пуста справа. Пустий гешефт, та й годі. Тямите,
От уже 2 роки тому з ями видобули кості чоловіка. По персню пізнали, що то був Іван Півторак, чоловік тої півторачки, що то та хата її. Він перед роком десь був пропав. Ну а Матієві відкись лізло в голову, що я щось тому винен, що він впав в яму, та й тож на мене подавали до суду. Він гадав, що мене зараз возьмуть та й повісять? Хе-хе. Коли би то в суді, та не те. Скажеш, кого вперед докажи. А ту як мож доказати? Як мож? Ну, але Богу дякувати, вже справа скінчилася. Слухайте, Матію, я ще раз кажу, що вам було в то вдаватися та тратитися на процес. А тепер, коли сте програли, забудьте о всім і будьмо собі знов добрі, як перед тим. Ну, подай руку, старий. Жид простягнув Матієві руку. Я? Тобі? Скрикнув Матій. Я мав би свою руку класти в ту руку, що мого Іванчика з освіту зігнала. Ні, не діждеш того. Ну, видите, сказав Жид, обертаючись до Андруся. Він усе своє. Слухайте, Матію, ви собі з такою бідою дайте спокій, бо тепер, коли суд сказав, що я не винен, ніхто мені того не сміє казати. Тепер я вас можу скаржити за образу. Ну, скарж, скрикнув Матій. Най мене повісять, що мали тебе повісити. А я, хоч би й 10 судів не знайти, що казало, все буду свої, що ніхто інший, тільки ти пхнув Івана в яму. Та й годі. А тепер іди мені з хати, бо як ми терпцю не стане, то готово, що неладне може бути між нами. Мортко стис плечима і пішов. Але в дверях ще раз обернувся, поглянув з погордою на Матія і сказав: «Дурний гой! Він гадав, що мені що зробить процесом, а то би треба не так рано вставати, щоби мені що зробити». І з тими словами Мортко пішов. А Матій усе ще сидів на припічку, блідий, розбитий, тремтячий, сидів без мислі і руху. А в голові його, мов плинове колесо, торохтіло одно темне, пусте, холодне слово. Пропало, пропало, пропало. Андрусь Басараб приступив до нього і положив свою дужу долоню на його плече. «Побратиме Матію». Матій підвів очі й поглянув на нього, мов потопаючий. «Що це за справа така? Що за процес? Чому ми досі нічого о нім не знали?» «Ех, пропало, все пропало», – відказав Матій. «Що тепер і говорити о тім?» «Ні, ти розповіч, тобі самому легше буде». «Ой, вже буде мені легше», – сказав Матій. «Пропало, та й годі». «Та хто ще знає, чи пропало», – вмішався Бенедьо. «Адже не раз можна раз програний процес зачати другий раз і виграти. А ту ще, як той жид казав, і зовсім так зле не є. Адже ваш процес і в суді не був, а тільки прокуратор знав, що доказів нема, кілько треба для оскарження. Значиться, якби докази були, то й оскарження буде». Лице Матія прояснилося трохи при тих словах. «Чи так?» – спитав він, простуючись, але якась важка думка живо знов насіла на нього і придавила додолу. Ні, нема що й говорити», – сказав він. «Сяк чи так, а все пропало. 3 роки минуло, де я тепер возьму ліпших доказів? Годі й думати о тім». І він закрив лице руками, а з очей його полились гарячі наболені сльози, і потекли поміж пальцями, і закапали на землю. Бенедьо й Андрусь побачили, що нині годі з ним далі говорити. Удар був надто сильний і наглий, і підтяв усю його твердість. Тож Андрусь мовчки стиснув Бенедьову руку, взяв капелюх і тихо вийшов. Бенедьо також тихо розібрався і ліг на лаві на своїм петику. А Матій сидів на припічку, мов помертвілий, мов з каменя витисаний.
Нафтова лампочка блідо й чимраз блідіше меркотіла на комені. По кутах хатини стояли стовбури сумерку, немов ждучи тільки хвилі, загаснення лампи, щоб гулькнути з кутів на хату, придавити й прикрити собою все згори донизу. Венедьо скоро тільки ліг, так в тій же хвилі під тиском тисячних сильних вражень того дня заснув мертвецьким сном. Уже минула північ, загасла лампа, пітьма залягла хатину, а Матій все ще сидів на припічку, з лицем закритим долонями, без руху, без слова, без думки, чуючи в серці тільки страшний біль, велику пустоту і немов якусь свіжу ще рану, завдану тою думкою, що і в судах уже нема правди для бідного робітника. Аж геть над раном сон переміг втомлене тіло, голова його схилилася додолу, руки опали безвладно, і, лягши на голий припічок, Матій заснув на годиночку, поки не роздалось по всім Бориславі ранішнє калатання та дзвонення, скликаючи робочий люд до праці. В понеділок рано виринало блискуче сонце з-поза рожевих хмарок, щоб через день знов палити та жарити нерозцвілу підгірську землю. В блискучій легенькій бритці на ресорах, тягненій парою бистрих піганистих коней, їхав Леон Гамершлях з Дрогобича до Борислава. Веселий, рожевий був настрій його духу, блискучі надії виринали перед ним, розросталися, повніли, набирали тіла і крові. Мірне гойдання брички розкішно вколисувало його, а його власні мислі та думи золотили перед ним увесь світ. Але ж бо й напрацювався, налітався він через тих 3 неділі, назнався неспокою, тривоги, наволочився з усілякими людьми, поки таки не добився свого, не вхопив серед тої сутолоки золоту нитку, котра чень заведе його й до клубка багатства. Його побут у Відні, сяк чи так кажучи, був справді одною з найсміливіших і найщасливіших його спекуляцій. То була правдива ловля на золоту рибку. Ну і вдалась же йому то та ловля, так що й ліпше й годі. Леон передумував усі подрібності тої героїчної ловлі, обчислявся з часом і грішми, щоб усе в задуманій ним афері пішло правильно, вміло та справно, як у годиннику. Головна його суть гадок була ось у чим. Проживаючи в Відні, бельгійський хімік Ван Гехт, що від кількох літ працював над аналізою земного воску, по довгих пробах винайшов спосіб чистення того воску до такої степені, що очищений віск тратив властивий неприємний запах нафтовий. Невеличка примішка воску пчолячого надавала йому запах, а знов інша хімічна примішка – барву звичайного чистого пчолячого воску. Сей новий фабрикант він назвав церезиною і вистрався о патент на виключне користання з цієї винахідки. Проби свого воску Ван Гехт післав між іншим і до церковного синоду в Росії з запитанням, чи міг би такий віск знайти вступ до православних церквів, і з заявленням, що в такім разі він міг би доставляти його в великій масі і по ціні далеко нижчій, ніж ціна пчолячого воску. Синод підписав йому по якимось часі, що предложений віск випробувано, що він оказався нічим не гіршим від пчолячого і що в кожній православній церкві в Росії свічки з того воску можуть горіти без ніякої уйми для хвали Божої. В разі, коли б він, Ван Гехт, міг достачити багато воску такого і по дешевій ціні, синод запевнює йому великий відбут у Росії.
Маючи той важний дозвіл і патент на 7-літню власність своєї винахідки, Ван Гекс задумав добитися ними мільйонного маєтку. Він досі був бідним техніком, з тяжкою бідою стягнувся на уладження в Відні власної невеличкої лабораторії хімічної, в котрій працював сам при помочі тільки одного асистента-помічника, німчика Шеффеля. Тож і не дивно, що тепер він рішився якнайдорожче продати здобуток своєї праці. В тій цілі він оголосив у торгових та біржових часописах віденських свою винахідку і отворені для неї обширні відбуткові ринки, запрошуючи панів, предприємців, фабрикантів та капіталістів, котрі при його співуділі хотіли би зробити корисну спекуляцію, до порозуміння чи то особисто, чи то посередством агентів з винахідчиком Ван Гехтом. Це оголошення зробило відразу чималий розрух серед капіталістів віденських, а особливо серед галицьких жидів, що віддавна вже гріли руки при бориславській нафті та при бориславськім воску. Довкола убогої Ван-Гехтової лабораторії, поміщеної в наймленій вогкій квартирі в сутерені, почали тишком та крадькома забігати різні агенти. Один другого уникав, а нікотрий не приступав прямо до діла, тільки вітрив з боків, мов собака. Ван Гехт бачив усе те і хоч потрохи не терпився в ожиданні бажаного мільйона, то з другого боку і радувався, знаючи, що в капіталістичнім світі все воно так ведеться, що коли йде о якесь важніше діло, то наперед нюхається і мацається на всі боки, що ніхто нікому не довіряє, кожний кожного боїться, і хоч кожний рад би випередити своїх собратів у погоні за зиском, а по змозі ще й одного та другого собрата повалити на землю, то з другого боку кожний старається ні в чим не подати виду другим, хоч, може, внутрі і згоряє всепожираючою гарячкою. Ван Гекс знав те добре і старався й собі не подавати ніякого виду. Він по-давньому працював своїм помічником у лабораторії, заходив часом на біржу, але все держався збоку, смирненько, мов і зовсім не той. Але проте він добре замічав, що його низенька, підсадкувата і трохи оббрезла фігурка починає звертати на себе увагу в тім світі моцарів капіталу. Та воно й не диво було. Адже це діялось при кінці 60-х років, в добі великого розгону промислового в Австрії, в добі великої спекуляційної гарячки, великого шахрайства. Адже в той сам час, коли в газетах появилося Ван-Гехтове оголошення, клались основні камені під славнозвісну ротунду, головний будинок Віденської всесвітньої вистави 1873 року. А що рівночасно з тим біржовим та спекуляційним шахрайством і невідлучно від нього сіялись сімена віденського краху 1873 року. Всього в добі гарячки ніхто не прочував, а Ван Гехта сей зовсім не обходило. Але вже, певно, нікого так не розворушило Ван-Гехтове оголошення, як наших знакомих, бориславських тузів, Германа Гольдкремера та Леона Гаммершляга. Вони віддавна вже метались на всі боки, щоб здобути для бориславського воску який ліпший і певніший відбут, ніж досі. Та й сама природа їх копалень перла до того, що прийшла пора налягати головно на видобування воску, що віск має тепер статися підвалиною бориславського багатства, а нафта тільки більше або менше сильною підпорою. Бо треба знати, що в першій добі розвитку бориславських промислів було якраз на відворіть. Нафта становила головне джерело доходів, а віск, коли не здибались у перших неглибоких ямах його поклади, або зовсім обминався, лишався в землі, або хоч і вибирався, але мало.
Брали його захожі ріпники, брали заїжджі люди, що приїздили до Борислава дещо продавати, і навозили його до домів не раз цілими великими грудами. Жиди мало стояли о віск, особливо дрібні властивці, що мали по одній, по дві ями. Але тепер настало друге діло. Нафта в великій часті ям вичерпалась, джерела, про котрі жиди думали, що будуть плисти віковічно, почали висихати. Та й ще ті кляті американці не тільки що почали свою нафту спроваджувати до Європи, а доказали ще й того, що їх нафта показалась і ліпше чищеною, і дешевою від Бориславської. Тож не диво, що головна вага бориславського промислу мусила з нафти перевалитись на віск. Жиди кинулись розбирати плиткі ями і слідити за тими жилами, котрі полишались давніше. Від головних прямових шахтів почали брати склесні, бокові штольні, прості і круті, як до потреби. Почали також запускатися далі вглиб, що вперед найглибші ями були 30-50 сажнів, тепер пішли до 80-100 сажнів. Чим далі вглиб, тим поклади воску ставали грубші, жили ставали багатші та видатніші. Одне тільки закарало бориславських тузів – це дорогітня очистки того воску. Його дистиляція при дійстві квасу сіркового і другі процеси потрібні для вироблення з тої жовтої, землянистої маси білого парафінового воску. Це коштувало багато. Ціна парафіну, хоч значно висока, не змогла таки приносити фабрикантам великих і швидких зисків. Аж ось у тій потребі, мов помічний ангел з неба, являється вигадливий бельгієць своєю винахідкою. Вироблювання церезини, пише він у своїм оголошенні, стоїтиме дешевше, ніж вироблювання чистої парафіни. Далі церезина має запевнений відбут в Росію. А ще винахідник – бельгієць. А бельгійці, звісно, народ статечний, дільний, на котрого можна спуститися. Не те, що вітрогони французи або швіндлери німці. Значиться, зиск і швидкий, і великий, і певний. І Герман, і Леон, прочитавши Вангехтове обвіщення, сей час написали до своїх агентів, щоб старалися розпізнати це діло, розвідатись у условини і обіцяли в разі корисних видів самі приїхати до Відня і довершити торгу. Та тільки ж агентом Германа був якийсь солідний німець Гефештман, що хоч лупив з Германа добрі гроші, зате вже і вмів походити коло його ділу у Відні. Він, одержавши Германове припоручення, пішов з ним прямо до Вангехта, розпитав його о условини, поторгувався дещо і, випросивши у нього, що задержить в тайні їх вступну умову, обіцяв йому, що найдалі за тиждень, за два приїде й сам предприємець і довершить з ним угоди. Притім агент запевнив Вангехтові, що Герман чоловік солідний і ґрунтовний, і, роблячи з ним згоду, він може бути певний свого. Звісна річ, агент згори старався вибити з голови Вангехтові гадки про будущий мільйон, але все-таки впевняв його, що на 500 000 може мати надію і що його припоручник краще, ніж хто другий, здужає сповнити ту надію. Вангехт, хоч і з жалем в серці, пристав на все. Нехай і 500 000. То все ж це красний маєток, о яким він колись і снити не міг. Агент ще раз наляг на те, що Вангехт задержав у тайні їх угоду, а бельгієць, не догадуючись, о що там тому ходить, пристав і на те. Швидко відтак агент зателеграфував Германові, як стоїть діло, і просив його якнайшвидше приїздити до Відня для довершення угоди з Вангехтом. Ми бачили вже, в яким настрої духу і серед яких обставин застала його та телеграма. Але тим часом і агент Леона Гаммершляга не спав.
То був проворний, хитрий віденський жидок, знайомий Леонові вже віддавна. Він за невеличку плату служив йому агентом, бо Леон, як і всі так звані німецькі жиди-ліберали, хоч любив поверховно перед людьми ясніти та блищати, зате в скритості, в приватних ділах ніколи не міг позбутися властивої купецько-жидівської скнарості та брудноти. Тож він волів держати і леда якого паршивенького агента, щоб тільки менше йому платити. Правда, агент той умів досі завсігди хитромудро уладжувати Леонові діла, за його рукою велося Леонові, і він уже кілька разів посилав йому надзвичайні додатки на знак свого признання. От той агент із цим разом уладив все важне діло на велику радість Леона. Він, звичаєм, він не брався до діла просто, як німець, але колесив, крутився, нюхав, провідував через 10 руки, аж ось розійшовся слух, що Ван Гех ставить нечувано високі жадання. Сам німець, агент Германа, розповідав у крузі своїх товаришів, що ходив до бельгійця, замовчуючи в чиїм ділі, і що той поставив такі условини, що приймив бися керувати фабрикою церезини, коли предприємець запевнить йому 7-літню безперервну службу і 5000 ринських плати на тиждень, та й ще в 2 дослідніх роках 5% дивіденду з чистого зиску від проданої церезини. Такі важкі условини мусили, певно, налякати кожного. Леоновому агентові відпала й охота йти до Ван Гехта. Але він пронюхав іншу стежку в горох. Перед кількома днями, іменно по умові з німцем, Ван Гех замкнув свою лабораторію, стараючись спродати її, відправив також свого помічника, Шефеля, котрий тепер без місця й зарібку, жив при одній з тісних вуличок віденського Ворстед. До того ж то з Шефеля і пішов Леонтів агент і почав випитувати та вибадувати його. Він дізнався, що Шефель знає докладно секрет фабрикації церезини, зумів би уладити відповідні кітли і прилади, одним словом, зумів би вести фабрику. Правда, Шефель, чоловік бідний, несміливий і совісливий, був при наразі відкрутив кожного, хто би йому був сказав «Ходи сюди і фабрикуй церезину». Але хитрий жидок не сказав йому сього, но зато сей час по розмові з Шефелем написав лист до Леона, щоб приїздив, бо хоч Ван Гехт і ставить дуже високі жадання, то прецін з іншого боку чинця справа дасться далеко корисніше і легше уладити. А поки що жидок-агент прийнявся обробляти Шефеля на своє копито. Він заприязнився з ним при пиві, заходив кілька разів до його хати і приглянувся в йому бідному життю. Шефель жалувався йому на своє убожество, на недостачу зарібку, а жидок наперекір розводив перед ним широкі, блискучі картини зисків, маєтку та достатку, натякаючи чимраз виразніше, що й для нього зовсім не заперті брами до того золотого раю. Бідний Шефель зітхав і знов починав розводити свої жалі. Щоб його ліпше прив'язати, жидок кілька разів делікатно випозичував йому невеликі суми грошей, раз у раз обіцюючи, що постарається для нього о місце, та й отаке корисне, що буде його, певно, повік дякувати. Шефель недовірливо хитав головою, але жидок так уперто товк своє, що бідака звільна немов туманів, немов безвладно давався уносити течії блискучих жидкових обіцянок. Досить того, що до приїзду Леона Шефель уже був майже чисто приспособлений до того, що з ним задумав агент. Леон причвалав до Відня, не знаючи, як його агент думає уладити справу. А коли почув його думку, то зразу немов звергся. Але це не був опір. Попри довшій бесіді з агентом, він пристав на все і казав йому привезти Шефеля до свого готелю.
Тут, по недовгій боротьбі, пертий з одного боку нуждою свого теперішнього положення, а з другого боку блискучими Леоновими обіцянками, Шеффель уляг. Він прирік Леонові, що поїде з ним до Борислава і буде вести таємну фабрикацію церезини, та й то за відповідно невелику плату. А щоби будову і ведення нової фабрики прикрити чим іншим і відвести людські очі, Шеффель, несвідомий галицьких обставин, порадив Леонові голосити, що це будується невеличкий паровий млин. Леон, як ми бачили, й зробив все, не розваживши добре, до чогося рада могла довести. Уладивши діло з Шеффелем, Леон не спочив. Він кинувся вишуковувати для будущої свої церезини відбуту. При помочі свого агента йому удалось по якимось часі найти кількох російських жидів-капіталістів, пробуваючих переїздом у Відні. Вони радо прийняли на себе посередництво в справі достачування церезини. І дійсно, по 3 тижнях Леон уже заключив з свіжоутвореною в Росії восковою спілкою контракт на доставку в піврічнім протягу 200 тисяч сонтерів церезину з такими корисними условинами щодо ціни і перевозу, що вже наперед міг обчислити чистий зиск з того одного діла на яких 100 тисяч ринських. Отоді він, ухопивши з собою золотодайного Шефеля, пудом подув у Галичину, щоб як стій узятися до діла. Воску готового у нього в Бориславі було 10 тисяч сотнарових брил в магазинах. 2 або й 4 рази тільки він мав надію сей час же за власні гроші і по дешевій ціні закупити на місці у дрібних властивців ям. Пізніше мали його контрагенти прислати в Борислав своїх людей, щоб доочне переконатися, чи кількою якого воску вироблено, а тоді мав Леон одержати таку часть угодженої суми, яка була після контрактну вартість приготованого воску. За ту суму він надіявся постачити цілу решту, умовлену контрактом, так що прочі гроші були б його чистим зиском, відлічивши хіба що плату Шеффелеві та кошти вибудування фабрики. І Шеффель за той час не дармував. Він, щоб зарекомендуватися своєму хлібодателеві, виладив докладний план нової фабрики, позамовляв ураз із агентом кітли, рури та прочі потрібні металеві прилади у віденських фабриках, вимовляючи собі якнайскорше їх приготування. Таким світом під час свого 3-недільного побуту у Відні Леон, безперечно, досить потрудився коло офундування свого багатства і своєї фортуни. Весь той час він бігав, мов у гарячці, з ніким не бував, не забавлявся, не вступав до знайомих, ба навіть не вітався з Германом Гольдкремером, котрого кілька разів зустрічав на вулиці в натовпі пішоходів. Загальна спекуляційна гарячка обхопила його. Світ мінився перед його очима, і в нім Леон не міг уже добачити ні друга, ні брата, ні правди, ні кривди, нічого, крім золота, багатства і блиску. То та гарячка не покидала його й по повороті до Дрогобича. Ми бачили, що ще того самого дня, коли приїхав з Відня, він заходив будівничого й Бенедя, а в понеділок з початком тижня і сам полетів до Борислава, щоб власними очима допильнувати закладин нової фабрики. Його, мов перло, гнало щось, щоби якнайскорше зробити се діло, тож він по повороті з Відня рішився, хоч і не дуже радо, спинити на час будову свого пишного дому, щоб мож тим способом більше грошей і більше сили повернути на якнайшвидше довершення нового зисковного діла. Адже ж дім мій, щастя моє, сила моя, проте не перестане будуватися, рости під небо. Ні, іменно успішне довершення сього діла то буде одна з найголовніших підвалин мого дому.
Отакі споминки й такі мислі, на тисячні лади переливані, забавляли Леона під час скорої їзди до Борислава. Міцне гойдання брички розкішно вколисувало його, а його власні мислі та думи золотили перед ним увесь світ. Ось він уже минув Губичі і, не доїжджаючи Борислава, казав візникові зупинитися на гостинці. Виліз з брички і півперек толоки рушив на річку, де мала будуватися фабрика. Але ще за ким підійшов від тому місцю, почув тамка якийсь гамір. Озирнувся і побачив з немалим дивом велику купу народу, що стояла довкола плацу, товплячися та цікаво роззираючись. Були се по більшій часті жиди, властивці ям бориславських, хоч досить також було безробітних ріпників, жидівок з дітьми, жиденять і всякого другого зброду. «Що за прислів'я?» – подумав собі Леон. Що могло ту статися, що така товпа народу ту згромадилась? Діло вияснилось зовсім просто. Ледве товпа цікавих його побачила, коли сей час жиди-властивці рушили супротив нього і засипали його питаннями: що, як, чи справді він паровий млин будує, відки так нагло прийшла йому подібна думка, пощо наражується на неминучі страти, так як паровий млин у Бориславі, певно, не буде приносити йому ніякого доходу. Леон дуже змішався тими запитаннями. Він аж тепер одним разом зрозумів, що, голосячи, немов-то він будує паровий млин, він не то що не відвертає людські очі від свого предприйняття, але противно заострює тільки людську цікавість. Тож він на всі запитання своїх товаришів по гешефті всміхнувся силуваним сміхом, не знаючи наразі, на яку відповідь здобутися. Аж ось і робітники, жидівки та весь бідний люд обступили Леона. Одні просячи його о роботу при будові, при млині, другі знов дякуючи йому за те велике добродійство для бориславської бідноти, котрій чинь тепер легше буде о хліб святий. Леон ще дужче змішався. Він побачив, що тут уже ніяк уйти уваги людської. «Але ж люди добрі», – сказав він, одумавшись, – «хто се сказав вам, що ту млин паровий будується? А от пан будовничий, що нині рано приїхав шукати робітників до нової будови». То пан будовничий зажартував собі з вас», – сказав Леон. «Це не млин паровий, це проста нафтарня будується. Де мені до парового млина?» Вирвалося з уст усіх присутніх, мов знак здивування та розчарування. І біднота сей час почала розходитися, а жиди-властивці якось, мов свободніше, почали балакати з Леоном, випитуючи його, пощо будує нову нафтарню, чи, може, буде потребувати нафти та воску, і яке діло буде в ній провадити. Деякі цікавіші запитували його навіть, чи не зробив з якого контракту. «Ми чули, – говорили деякі жиди, – що там, у Відні, зав'язується велика спілка визискування земного воску. Ви, певно, з нею в зносинах?» «У Відні? Спілка дивувався Леон. «Ні, я про ніяку таку спілку не чував і в зносинах з нею не стою». «Чи можлива річ?» – дивувались і собі жиди. «Адже ви були в Відні, то аби там бувши та й не чути навіть про зав'язання великої спілки визискування?» «Та де?» – відпекувався Леон. «Я в Відні був в приватних ділах, на біржу навіть не заглядав». Ледво-неледво Леон спекався своїх товаришів. Правда, він обіцяв з деяким ще нині побалакати о закупленні воску земного, котрого буде потребував до нової нафтарні. А позбувшися непожаданих цікавих гостей, він пішов на плац, де вже наймлені робітники рівняли ґрунт, звозили каміння й цеглу, і де будовничий з бенедьом розмірював план і випальковував місце, куди мали копатися фундаменти. Будова мала бути за місяць скінчена,
іменно на час, в котрім віденські фабриканти обіцяли прислати замовлені Шефелем прилади. Будовничий був дуже маркітний і раз у раз воркотів щось під носом. Бенедьо тільки десь колись чув уривані слова, як «дурний жид», «ошуст», «хоче циганити, а не вміє». Коли Леон наблизився і голосно сказав робітникам «добрий день» і «дай Боже щастя», Бенедьо перший підійшов від ньому. «Пане», – сказав він, – «правда, що ви жартували, говорячи, що це має бути паровий млин? Або чому ти мене осе питаєш? Бо ми тут з паном будовничим не могли погодитися щодо того плану. Я прецінь робив уже при паровім млині в Перемишлі і знаю, як він має ставитися. А тут скоро мімно поглянув на план, так зараз пізнав, що це буде нафтарня, не млин. Я вже і вперед так догадувався, бо пощо ж би ви ту в тій пустині ставили млин? А от пан будовничий на жоден спосіб не хотіли примірювати цей план, говорячи, що це, певно, помилка, що треба задержатися, аж поки він сам не зробить такий план, який випадав під паровий млин. Але ж розуміється, що я то на жарт говорив, сказав голосно Леон, стараючись покрити знов сміхом своє замішання. Чен же я ще не вдурів будувати паровий млин у Бориславі. Тепер і будовничий, почувши ті слова, підійшов від Леонові, що все ще, всміхаючись, роззирався довкола. «Пане Гаммершлях», – сказав будовничий прикрим, терпким голосом, – «хто тепер з нас двох зістане брехуном, га?» «Брехуном?» – повторив Леон і відступився о крок назад, мірячи будовничого задуфалим поглядом. Правда, під тим задуфальством крилось усе-таки змішання. І Леон був би не знати, що дав, щоб будовничий утих і не збільшував того замішання. Але будовничий не гадав утихнути. «А так, брехуном», – сказав він. «Бо чи ж не ви говорили мені вперед, що хочете ставити тут паровий млин, га?» «Та я жартував». «Ви жартували? Хе. Ну я ще не видів, щоби хто так насерйозно жартував, як ви. Признаюсь вам, я вашого жарту не порозумів. А я на конто того жарту і робітників назбирав, і розруху наробив у цілім Бориславі. То дуже зле», – сказав Леон. «Ну, певно, що зле, бо тепер я перед усім тим народом брехачем став. То ваша річ, не моя». «Моя річ? Але ж ваше слово. Але ж я вам дав план. Що ви за такий будовничий, що не зуміли з плану розпізнати паровий млин від нафтарні?» Ті слова дуже вкололи будовничого. Що там ваш глупий план? Я на нього й не дивився». «Ну, то ваша вина», – відрізав Леон. «За що в мене гроші берете?» Сваркася велась голосно й ставала чимраз голоснішою. Леон почервонів, як рак, а в будовничого товсте лице налилось кров'ю. Між тим робітники й деякі посторонні люди, чуючи передрачку між панами, поставали й ззиралися цікаво на це видовище. «Мій пане», – кричав роз'ярений будовничий, – «я чень не по то прийшов сюди, щоб слухати ваші імпертененції». «Ані я по то, щоб слухати ваші дурниці. Пане, ви мене ображаєте. Не дуже страшний проступок. Ви шкодите моїй справі. Ви пошкодили моїм інтересам. Так? То прошу заплатити мені за мій труд, і я ще нині вертаю собі до Дрогобича. О, і овшім, будьте ласкаві подати мені рахунок, і то не лише за тутешній труд, але й за Дрогобицьку будову. Постараємось обійти без такого геніального будовничого». І Леон гордо відвернувся на знак, що бесіда скінчена. А будовничий з кипучою злістю внутрі кинув, що мав у руках, і натисши шапку на вуха, насплюснувши, пішов до Борислава, опроваджений голосним сміхом слухаючого робочого люду. Робота пішла далі своїм ладом. Леон довго ходив по плацу, роззирався, важко відсапуючись, поки не уляглось його зрушення. Аж по якимось часі він став перед Бенедьом.
Ну, що тепер будемо робити? Будівничого не маємо. Коли позволите, то я й сам поведу цю будову після плану. Ви самі? А чом же ж би й ні? Штука невелика. До місяця все буде готове. Ну, про мене. Я виджу, що ви чоловік добрий і щирий. Будуйте. Навіть кавції від вас не хочу, а все сам буду дещо наглядати. А про плату не бійтесь. Я вашої кривди не схочу. Бенедьо, правду кажучи, і рад був потроху, що позбувся гордого будівничого. А тут ще й несподівана добродушність Гамершляга, котрий дозволив йому і без кавції вести будову, і надія на ще вищу плату, все те немов роз'яснювало перед ним світ, будило багато нових думок. Він почав уганяти і кидатися коло роботи, мов коло своєї, незважаючи, що другі робітники косо та звисло гляділи на нього. А може, дехто й вважав його жидівським підлезнем. Що його то обходило? Думку його занимало таке діло, для котрого, певно, варто було знести і крихту людської зависті. Червень місяць добігав уже до кінця. Починалася косовиця. Широкі мокрі луги підгірські зеленілися та пишалися стобарним рясним зіллям. Мов широкі озера між скалистими сірими берегами, вони хвилювали пахучою зеленню, дихали свіжим повним життям. А круг них сіро, мертво, понуро. Зорані сугорби сірилися перепаленими сухими скибами. Ріденьке жито кулилося та жовкло на сонці, не вспівши й відцвісти гаразд. На овес і надії не було. Ледве на 5 відріс від землі, та й таки вже й заков'яз на пні, пожовк і похилився, мов огнем прив'ялений. Картоплі й жовкли, не здужавши ще й зацвісти. Все складалося на те, щоб відібрати й послідню крихту надії у бідних хліборобів. Передновинок, що цього року зачався був надто рано, тепер тягнувся надто довго. Уже Петрове пущення минуло, а ані губ в лісі, ані ягід, ні черешень не було. Між народом ішов один однотяглий стогін та плач. Чорніші чорної землі ходили люди по дорогах та польових стежках, збираючи гірчицю, лободу, щавник та всяке зілля, риючи пирій, котрий сушили, терли на порох і мішали з отрубами та добутою за останнє мукою і пекли з тої мішанини хліб. Щодень, щонеділі можна було видіти по дорогах церковні процесії. Слізьми в очах, припавши лицями ниць до землі, народ благав дощику. Але небо стояло, мов замуроване, а сонце своїм широким, безстидно блискучим лицем, мов насміхалося з сліз і молитов бідного люду. Між народом зачали промітуватися недуги, заразливі гарячки, тифус та пропасниця. Попухлі з голоду діти мужицькі, голі та сині, цілими чередами лазили по толоках та сіножатях, шукаючи кваску. Вони, не находячи кваску, пасли траву, мов телята, обривали листя з черешень та яблунь, гризли його, западали на животи і мерли цілими десятками. Села, лунавши колись від гамору та співу дітей погідньої літньої днини, тепер стояли тихо й понуро, мов чума перейшла здовж їх порошнистих улиць. То та незвичайна мертва тиша важким каменем налягала на груди навіть постороннього чоловіка. Ідеш селом, на вулиці ні душі живої,
Хіба худа, нужденна скотина бреде самопас попід плоти та де-не-де на оборі пересунеться, мов сновида, скулений, опустившийся чоловік. Вечором в хатах темно, в печах не топиться, ні що варити, ані пекти. Кожде спішить запхати свій кут, щоб хоч через ніч не чути стонів, не бачити муки других. Ця страшна мертва тиша в підгірських селах – то був знак, що народ зачинає опускати руки, тратити надію і попадати в той стан безучасного остовпіння, в котрім чоловік з надбіру болю перестає почувати біль і гине тихо та безжалісно так, як тихо та безжалісно в'яне похилена трава на жарущім сонці. І косовиця – то та доба самої оживленої і самої поетичної польової роботи не внесла ні життя, ні поезії в загальний мертвий вигляд підгірського села. Звільна, мов за похороном, волоклися виголоджені парубки та чоловіки на косовицю. Коси ледве держалися на їх вихудлих плечах. А поглянути збоку на їх роботу, то аж жаль глибоко хапав за серце. Такі натомлені, болісні та повільні були рухи тих косарів. Ні звичайних косарських пісень, ні голосного сміху, ні жартів та прикладок не чути. Сей та той перейде 1-1,5 перекоса, кине косу на землю, зітхне важко-важко та й лягає на вогку холодну кошеницю, щоб дрібко освіжитися, спочити, набрати нової сили з землі в ослабле тіло. Жаль хапав за серце, так і бачилось, що це не робота, а розпука. Тими селами, полями та лугами летіла парою баских коней запряжена легка бричка. Самбірським трактом до Дрогобича. Коні гладкі, пасені й здорові, візник крепкий, ситий і гарно зодягнений, бричка нова, чорно лакірована, та й сама подоба пана, статного, підсадкуватого мужчини, в силі віку і здоров'я червонолицього, з густим чорним заростом на лиці, в гарнім багатім строю, все це дивно відбивало від нужденної подоби окружаючого краю і народу. Але, певно, вигляд їдучого пана і його повозу не був в більшій суперечності з виглядом заниділого, голодною смертю мручого підгір'я, як суперечні були думки і замисли того пана з думками, пануючими довкола, висячими, немов у воздусі, над тими бідними селами. Тут безпомічна розпука, чувство безвихідної загибелі, напівнесвідоме бажання хоч як-небудь і чим-небудь продовжити ще хоч на кілька день те нужденне, мучене життя, а там... Що за думки, що за замисли роїлися та снували в голові їдучого пана, цього кожний легко догадається, скоро пізнає, що той пан – наш давній знайомий Герман Голькремер, і що він по довшім побуті у Відні й у Львові вертає оце до Дрогобича. Вид безмірної нужди та погибелі довкола навівав на нього вдоволений, ситий супокій, трохи не радість. «Все для мене робиться», – думалось йому. «Сонце – то мій вірний отаман». Висушуючи ті поля, висисаючи всі живі соки з землі, воно працює для мене, воно згонить дешевих і покірних робітників до моїх ям, до моїх фабрик. А тих покірних та дешевих робітників тепер якраз треба було Германові якнайбільше,
бо тепер він уложив нове, блискуче і велике предприйняття, котре мало його видвигнути ще вище по драбині багатства. Але щоб докладно і вірно оцінити всі чуття і мислі Германа при повороті до Дрогобича, треба нам розповісти, що діяв і чого зазнав він послідніми часами, відколи ми бачили його при закладинах у Гамришляга, а відтак в домі його, де несподівано дійшла до нього страшна і потрясаюча вість о тім, що син його Готліб щез кудись без сліду. Крайні розстроєний і приголомшений на дусі Герман їхав до Львова, щоб розвідатись докладно, що сталося з його сином. Він бився з гадками, стараючись вмовити себе раз то, що Готліб не вмер, а жиє, раз знов згромаджуючи в своїм умі всі свідоцтва, стверджуючи правдоподібність його смерті. Але то та внутрішня боротьба шарпала його сили і бурила в нім кров, так що швидко він до того втомився, що не міг ні о чим виразно думати, і що замість складних думок перед його уявою пересувалися і мигали якісь неозначені марева, якісь пошарпані зароди образів та думок. Він силувався спати під мірне гойдання брички, але й сон його не брався. Духова утома і нервове роздразнення доводили його до якогось майже гарячкового стану. Але звільна довга й нудна подорож, одностайні понурі види наддністрянських болотистих рівних, через котрі переїздив, притупили вразливість і втишили потрохи нервове роздразнення. Герман зібрався з силами не думати про сина, а щоб піддати думкам інший предмет заняття, він видобув одержаний перед від'їздом телеграм від віденського агента і почав пильно по 10 разів перечитувати немногі слова. Перший і незначний на вид вузол будущої великої золотої тканини. Він вдумувався в кожне слово, строїв плани, і то розвело потроху його гарячку, освіжило його. Так він приїхав до Львова і з сей час побіг до поліції. Слідів не було ніяких, вістей ніяких. Він зложив Сторинських для того, хто би перший вислідив щось певного про його сина, а може 5 раз більше роздав усяким поліцейським та потрапив на угощування комісарів, щоб ті доклали старання і всіх сил, щоб швидше дізнатися дещо про сина. Його обіцянку пущено в газети, і Герман 2 неділі ще просидів у Львові, ждучи кожного дня, що ось-ось прибіжить післанець поліції і зазве його до директора. Але післанця як не було, так і не було. І Германові самому приходилось протоптувати туди стежку. І все задарма. Крім найденої над ставом одежі, нічого не було. По 2 неділях поліціяни й комісари сказали йому одноголосно, що тутка в обрубі Львова Готліб не згиб. Але чи ж міг Герман тим успокоїтися? Не згиб тутка, то чи не зміг би згинути де-інде? А хоч і не згиб, то де ж міг подітися? Все те ще дужче мучило Германа. Він просив поліцію розписати гончі листи за Готлібом, а сам поїхав до Відня уладжувати інтерес. У Відні ждав уже на нього з великою нетерплячкою його агент і зараз на другий день завів його до Вангехта. 2 чи 3 дні тяглися умови та перемови, Герман торгувався уперто, і бельгієць, котрого ожидання на надії зразу так високо грали, мусив під тиском сухих, чисто ділових жидівських обрахунків Германа хоч туго і звільна, а все-таки подаватися. Ван Гехт опускав стіни, і в кінці оба супірці стали на тижневій платі
500 ринських протягу 7 літ з тою вимовою, щоб Ван Гекс за той час сам вів фабрику і на 5% дивіденду з чистого зиску за спродану церезину, вироблену у 2 послідніх роках їх контракту. Звісна річ, Герман не дуже з легким серцем підписував такий контракт і обіцював технікові таку нечувану в Бориславі суму. Він потішався тою думкою, що чей зможе в Галичині яким світом прикрутити Ван Гехта, витягти з нього як можна більше, а заплатити менше. І те йому опісля вдалося. Фабрикування церезини мало розпочатись аж з Новим роком. Восени мав Ван Гейт приїхати в Галичину до Дрогобича, щоб надзирати за забудовою фабрики. До того часу Герман обіцявся давати йому невеличку місячну плату по 100 ринських, бо зобов'язання контрактове починалось аж з Новим роком. Але крім того одного діла, Герман по дорозі уладив ще друге і далеко більше. Сходячися на біржі з многими знакомими спекулянтами і капіталістами, він часто заходив з ними в бесіду про бориславські копальні, їх багатство, про чищення воску і кошти, про відбут парафіни і так далі. Він зразу дивувався, чого це так пильно його випитують о всі подрібності люди, котрі донедавна мало показували до них цікавості. Він ще більше здивувався, коли, переконавшись, як багато деякі з них і самі знають про Борислав, про видобування і багатство його підземних скарбів і про всі практики при очищуванню і фальшуванню церезини. Але перегодя дізнався він, що в віденських капіталістичних кружках зародилась і дозріла думка зав'язати велику спілку визискування земного воску. Зразу його не тішила то та думка. Він боявся, щоб спілка визискування не стала на заваді його інтересам, не ввійшла з ним в супір і не підорвала його багатства. Але, передумавши, він аж засміявся з свого страху. Віденські капіталісти, а спілка в Бориславі. Це смішна не складеться. Хто буде вести в Бориславі діла спілки? Коли який-небудь віденський, загалом європейський чоловік, а не галицький жид, то загибель спілки неминуча. І то загибель в дуже короткім часі. Не так був зложений і не так шитий Борислав в тім часі, щоб європейський предприємець з напівпрямим поступуванням, з навпіввідповідними поняттями о фабрикації, без вічних брудних жидівських крутарств та шахрайств, без фальшування, без ошуки на робітниках, надзорцях і всіх, кого тільки можна було ошукати, щоб, кажу, такий чоловік міг удержатися в Бориславі. Правда, і європейські фабриканти-підприємці не дуже сторонять від усіх тих гарних жидівських прикмет. Не дуже чистими руками фабрикують, але все-таки до такої степені брудноти та безстидного, рабівницького, вже нелегального, як на Заході, визискування не доходять. Притім же в Європі привикли більше до порядку, до систематичності, до докладної бухгалтерії, а в Бориславі тоді ті привички були лише слабіще і далеко не загальні. Більша часть підприємців вела свої діла якось по-злодійськи, без порядку, щоб тільки від робітника видавити якнайбільше, обірвати йому, що дасться, з платні, а те, як можна, то й зараз витумати від нього назад. Тому-то понятно, що при такій роботі європейські підприємці, особливо систематичні й до пунктуальності привиклі німці, не могли в Бориславі устояти. Все те роздумував швидко Герман і старався ближче розвідатись, як, на яких основах і ким зав'язується спілка визискування. Все, що дізнався про те задумане діло, втішило його ще дужче. До спілки приступило чимало знатних капіталістів. Основний фонд мав бути дуже значний, трохи не цілий 1 мільйон.
Значить, це можна буде гарний кусник влупити. Це був невідлучний внесок, що чимраз ясніше визначувався в Германовій голові. Капіталісти перед зав'язанням спілки, посилаючи зручного відецького інженера на місце до Борислава і до сусідніх нафтарень, щоб вислідив докладно копальні й фабрикацію, ціни ям, ціни воску сирого і все, що потрібне для уложення будущого плану дійства спілки. Інженер саме що вернувся по двомісячнім побуті в Галичині, і відповіді його були вдоволяючі для капіталістів. Стверджувались і тим, що говорив Герман. Тож консорціум, зав'язуючи спілку, порішив приступити до діла. Вже Герман закінчив умову з Ван Гехтом і сидів у Відні без діла, неспокійний і втомлений, чогось дожидаючи, надіючись. Він надіявся звістки від львівської поліції, дожидався, що станеться спілкою. Аж ось одного дня він дістав запрошення на збір основателів. Його просили деякі вступити також членом до спілки, прийняти повномочність до ведення діл спілки. Герман завагувався. Він розраховував в своїй голові, яка з того була б користь для нього. Ведучи діла спілки, поперед усього йому прийшлось би більше занедбувати свої власні діла, а за це чи виплатив би йому зиск зо спілки хтось. Вступаючи членом, треба в цей час на вступі вложити значну суму до основного фонду. Акції спілки хто знає ще, як будуть іти, а з самого заряду користі йому буде також немного. Та ще й не тяжко впутати ще кримінально, чи коли б спілка збанкрутувалася, Герман вважав неминучим, чи й матеріально. Герман зважив усе те живо і рішився ані не вступати в члени, ані не приймати заряду, щоб ні в чим не бути зв'язаним зо спілкою. А тільки зараз по її зав'язанні він зробив контракт на доставку сирого воску для спілки. Контракт був корисний. 100 тисяч сотнарів мав постачити Герман ще до Падолиста. Перевіз і відбір приймала на себе спілка. До того часу, а найдалі до Нового року, мала уладитися нафтарня для чищення воску. По відобранні тих 100 тисяч спілка мала заключити з ним новий контракт. Крім того, Герман обіцявся посередничати між спілкою а другими бориславськими підприємцями в доставці воску або й о закупі ям та закупів. Уладивши все те, Герман погнав назад до Львова. Вістей про Готліба не було ніяких. Германові похолоділо коло серця. Яким лицем він стане перед жінкою? Що він їй скаже? Йому вже наперед чулися її страшні крики та прокляття. Він переждав ще тиждень, нічого не чувати. Тоді він рішився їхати домів, тим більше, що діла кликали його до Борислава. І, їдучи до Дрогобича битою підгірською дорогою, він так само бився з гадками, переходячи від чуття ситого, самовдоволеного супокою до тихої радості фабриканта Гешефсмана на вид безмірної бідності та розпуки підгірського народу, на вид більшаючого числа дешевих і покірних робітників. Але чим ближче він наближався до Дрогобича, тим частіше і грізніше перемигувала перед його уявою розлючена й заплакана жінка, тим густішою хмарою налягав на його душу неспокій. Але яке ж було щудування Германа, коли, приїхавши додому, застав свою жінку в таким незвичайнім для себе настрої, що й сам не знав, що з нею сталося. Замість сподіваних сліз та проклять і вибухів скаженого гніву, його стрітила якась злорадна насмішливість. Ривка, мов сорока в кістку, зазирала йому в лице, пильно добачувала всі зміни, всі нові борозди, які повиорювала на ним грижа і непевність.
Правда, Ривка випитувала його про Готліба, ахала, коли Герман говорив, що мимо всяких трудів не міг його відпитати. Але у всім тім виднілась радше її охота подразнити мужа, ніж дізнатися справді щось від нього. А при тім же її лице, рум'яне, здорове і оживлене, її сірі очі, палаючи якоюсь незакритою радістю, її живі рухи та жести, і навіть хід її легкий та голос дзвінкий, все те дуже не надавалося до смуткування та охання, все казало догадувати, що час їх розлуки, так важкий для Германа, зовсім не був важким ані сумним для його жінки. Герман зразу стовпів, дивуючись. Казав він до жінки, коли вони по обіді, Ривка їла обід разом з ним і їла багато і з великим апетитом, чого Герман давно не видав. Засіли поруч на м'якій софі, і Ривка, на силу кривлячи лице, ще раз почала розпитувати його про Готліба. Сказав Герман, а ти, як бачу, за той час ані дуду собі. Та й весела стала, мов доньку заміж віддала. Я? Господи Боже, я очі свої проплакала. Але тепер, як ти приїхав, по тількім часі. Так-то воно так, говорив недовірчиво Герман. Але мені щось не здається, щоби то для мене така радість та й така нагла зміна. Ану, скажи правду, що тому за причина? Він усміхався, глядячи їй в лице. Вона розсміялась також. Причина? Чи ти одурів? Яка ж би мала бути причина? Готліб прибув? А тобі що, Готліб, мій бідний Готліб? І вона знов плаксиво скривила лице. Коби він прибув, не така б я була. То що ж тобі такого? Радість світиться в твоїх очах, сліз ані сліду на лиці не знати. Говори, що хочеш, а втім мусить щось бути. Іди, дурний, іди, так тобі здається. І Ривка вдарила його вахлярем по плечі і, всміхнувшися, вийшла до своєї спальні і замкнула за собою двері. Герман сидів, дивувався, догадувався, а в кінці, плюнувши, пробуркотів. Що то бабська манерія. Далі встав, походив трохи по світлиці і взявся до своїх бориславських діл. І Ривка скоро до спальні також пройшлася кілька разів там і назад, отворила вікно і видихнула глибоко, мов по тяжкій утомі. Її серце билося живо, на лице виступив ще живіший рум'янець, коли з-під корсета витягла невеличкий, недбало зложений і запечатаний лист. Саме нині, перед Германовим приїздом, вона одержала його через післанця, малого Комонарчука, що приходив буцімто питатися, чи не треба вимітати комини, і непостережно всунув їй в руку зачорнений сажею лист. Вона ще й досі не мала часу прочитати його, але одно те, що лист був від Готліба, Коминарчук був його звичайним післанцем, радувало її, а нетерплячка довідати, що пише Готліб, так і підкидувала нею, коли сиділа і розмовляла з Германом. Добре, що розв'язалася з ним. Біда моя, що нічого не скрию на лиці, така натура погана. Зараз старий біс догадався. Але чекай, чорта з'їж, поки від мене правди дізнаєшся. Вона сіла відтак на софу, отворила лист і почала читати, звільно слебізуючи грубі, недбало намазані букви. Від виїзду Германа до Львова справді нове життя зачалось для Ривки. Несподіваний поворот сина, та ще й таким незвичайним способі, подійствував на неї, як набій електричної батареї.
Мов безумна з радості, вона по відході Готліба бігала по покоях, без думки і без цілі переставляла крісла та столи, цілувала Готлібів портрет, мальований в його шкільних часах, і ледве-ледве утихомирилась. Але хоч і вспокоїлась на вид, то все-таки внутрі її кипіло та клекотіло, мов плела живіше, її розбуджена фантазія блудила та носилася летом ластівки, стараючись розгадати, де то тепер її син, що робить, коли і як побачиться з ним. Ожиданка день поза день держала її в напруженні. Вона турбувалась, відки добути для Готліба грошей, радувалась, коли він часом в своїм вуглярськім уборі прибігав до неї, розпитувала його, як він жиє і що діє, але Готліб такі питання збував усе 2-3 словами, загрожуючи за то матір, щоб мовчала о нім перед вітцем і перед усіми, та щоб старалася для нього о гроші. І в тім ненастаннім напруженні та роздразненні найшла Ривка те, чого не ставало їй досі. Найшла заняття, найшла невичерпаний предмет до праці думок. І ожила, похорошіла. Частенько Готліб, замість того, щоб мав прийти сам, присилав листи. Ті листи, хоч короткі і нескладні, були новим предметом заняття і роздумування для Ривки. Вони тим були цінніші для неї, бо слово написане оставалось на папері. Було раз у раз, мов живе перед нею, вона могла читати і перечитувати Готлібові листи по 1000 разів і все находила в них чим любуватися. Ті листи вона відбирала і читала з такою дрожжю, з таким зрушенням, як молоді дівчата відбирають і читають любовні листи. Потреба любові і сильних зрушень, невдоволена в молодих літах, а розвита аж до нервової гарячки пізнішим життям в достатку і без діла, виливалася тепер, мов довго здержуваний потік, котрий в кінці здужав розірвати греблю. «Що то він тепер пише, голубчик мій?» – шептала Ривка, отворивши лист і напуваючи ще перед читанням розкішною ожиданкою. І відтак зачала півголосом читати, зупиняючись та з трудністю розбираючи слова. «Мамцю, грошей маю ще досить, треба ми буде аж на 2-й тиждень, але не отім хотів би нині вам писати. Чув єм, що тато мають приїхати. Пам'ятайте, не виговоріться, бо я готов наробити великої біди. Але й не отім хотів би я вам нині написати. Розповім вам щось цікавого. Часу тепер маю досить, ходжу собі куди хочу вулицями, полями. Знаєте, оногди побачив я на проході дівчину, відколи жию не видав такої. І ще не знаю, чия вона. Куди йшла я слідом за нею, а тремтів цілий, як у горядці. І нараз на скруті щезла. Кілька домів великих та пишних, обіч не знаю, в котрий увійшла. І від того часу сам не знаю, що зо мною сталося. Ходжу, мов сам не свій, все вона мені привиджується і в вісні, і наяві. Я вже рішився, скоро її 2-й раз побачу, приступити просто до неї і питати її, чия вона, але досі ще не удалось мені бачити її 2-й раз. Все ходжу тою вулицею, на котрій мені щезла з виду, гляджу у всі вікна, але дарма, не показується. Кобим хоч раз знав, у котрім домі вона жиє, то бим питав сторожа або кого. Але я не попущуся, мушу вивідатись, хто вона, бо від першого разу, коли м її побачив, почув я, що без неї жити не можу. Так, мамцю, вона мусить бути моя, най вона собі буде, хто хоче.
Скоро що дізнаюся, нараз напишу вам. Яке дійство зробив той лист на Ривку, сього ні словом сказати, ні пером списати. Вона ціла задрижала, мов від пропасниці. Перший раз в житті вона держала лист, справді тикаючи чуття, любові і хоч у грубій формі, все-таки ясно висказуючи любов глибоку і живу, трохи, може, надто не платонічну, грубу, але зато сильну і сліпу. А така любов найбільше мусила подобатись Ривці, малообразованій, нервовій і кровистій Ривці, котра в своїм житті ніякої любові не зазнала. Як рада б вона була тепер бачити свого Готліба, міцно притиснути його до серця, слідити за кожним його кроком, жити його думками, палати його чуттям. Адже він любить. І з нею першою поділився тайною свого серця. І відколи вона знала те, вона 2 рази сильніше полюбила Готліба, іменно за те, що він любить. Правда, коли б тут, коло неї, була і жила то та дівчина, котру він полюбив, коли б то та дівчина із свого боку любила його, Ривка непремінно зненавиділа б її, отруїла б її життя за її любов. Минав день за днем гарячкової ожиданки. Ривка з превеликим трудом удержувалась, щоб не зрадити перед Германом пекучої тайни. На її щастя, по 3 днях Герман виїхав до Борислава, де мав бути пару день. Оставшись сама дома, Ривка почула в домі якусь тісноту, якусь душність. Кров її гарячим окропом бурлила в жилах. Вона вийшла з покою. Стояв жаркий літній день. Просторний сад за домом так і манив до себе розкішним холодом, темною зеленню, живим запахом та легесеньким таємничим шепотом листя. Вона мимоволі пішла туди. Садівники якраз обривали вишні та великі, вчасно достигші веприни. 2 хлопаки з кошечками в руках стояли на тонких вишневих гілках, одною рукою придержуючися за щаблі, а другою зриваючи спілі вишні. А старий садівник в більший кіш збирав веприни, причавкнувши перед розлогим вепринником і підіймаючи гілку за гілкою. Хлопці на дереві сміялись, жартували та перемовлялися, а старий мурликав стиха якусь пісню. Коли побачив паню, підійшов до неї з уклоном, пожалувався, що вишні сього року зродили слабо, зато веприни гарні й дуже добре платяться. Він вибрав кілька пригорщів самих достиглих веприн, великих, як терносливи, і просив Ривку перекусити. Вона взяла їх у хусточку. За той час позлазили хлопці з вишні з повними кошиками. Спілі повні ягоди блищали на сонці, мов яке дороге каміння. Скрізь їх тоненьку прозірчату шкірку сонце прокрадалося в їх нутро, мінилось і переливалось в червонавім виннім плині, немов вишні були налиті кров'ю. Хлопці нарвали також темно-зеленого вишневого листя, вистелили ним дно невеличкого перекатка і обережливо почали в нього складати вишні. Ривка стояла і гляділа, втягаючи в себе всіма порами тіла милий холод, розкішну вогкість та свіжість саду і успокоюючий запах свіжонарваних вишень. Їй було любо й приємно, як ніколи. Вона мовчала. Коли втім тихесенько, немов украдком рипнула хвіртка, ведуча з подвір'я до саду, Ривка озирнулася. Малий обмурзаний Коменарчук стояв у хвірці. Поглядом звав її до себе. Вона полетіла радше, ніж пішла. «Пані, тут для вас листок», – шепнув Коменарчук.
Ривка з більшою, ніж звичайно, дрожжю прийняла пом'ятий незапечатаний листок. Коминарчук пустився, було біче геть. «Постій, постій», – сказала Ривка, а коли той завернувся, висипала йому в шапку одержані від садівника веприни. Коминарчук, урадований, побіг, кусаючи та висасуючи веприни. А Ривка пішла до своєї спальні, дрижачи всім тілом, з голосно б'ючим серцем, замкнулася, сіла на совці, відітхнула глибоко, щоб успокоїтися, і зачала читати. «Я видів її. Господи, що за краса, що за лице, що за очі! Мене тягло до неї, я не міг опертися. Їхала в бричці кудись на задвірне передмістя. Я стрітився з нею несподівано. І я відразу, мов одурів, так одурів. Я кинувся перед коні, пощо, нащо і сам не знаю. Я, бачиться, хотів зупинити бричку, щоб розпитати її, хто вона. Але коні перепудились мене і шарпнули вбік. Вона скрикнула, погляділа на мене і поблідла. А я, учепившися за васах брички, волікся по дорозі по камінню. Я не чув болю в ногах, а тільки дивився на ню. «Я люблю тебе, хто ти?» – сказав я їй. Але втім обернувся візник і вдарив мене пужівном по голові так сильно, що я з болю пустив бричку і упав насеред дороги. Бричка поторохтіла далі. Вона знов скрикнула, озирнулася, більше не тямлю. Я, правда, схопився ще на ноги, щоб біче за нею, але забіг тільки 2 кроки і знову упав. Мої ноги порозбивались о каміння, з них текла кров, голова боліла і напухла. Я трохи не зомлів. Надійшла баба, дала мені води, перев'язала ноги, і я поволікся до хати. Лежу і пишу до тебе. Зладь на завтра і передай Коминарчуком трохи грошей. 10 ринських, чуєш? Тепер коло мене чужі люди ходять, могли б доміркуватися. Ривка, не дочитавши до кінця, впала, зомліла на совку. Було то вечором. Матій і Бенедьо повертали з роботи і сиділи, мовчачи в хаті при млавім світлі невеличкого каганця, в котрім горів, шкварчав і порскав нечищений бориславський віск. Бенедьо вдивлявся в план, розпростертий перед ним, а Матій, сидячи на своїм малім стільчику, латав свої ходаки. Матій від того вечора, коли Мортко сказав йому, що їх справа скінчена, мовчазливий був, мов прибитий. Бенедьо, хоч і не знав докладно, що це за справа, все-таки дуже жалів Матія і рад був допомогти йому, але з другого боку не смів зачіпати його, щоби не розворушати в нім наболілого. Скрипнули двері, і до хати ввійшов Андрусь Басараб. «Дай Боже час добрий», – сказав він. «Дай Боже здоров'я», – відповів Матій, не підводячися з місця і витягаючи дратов. Андрусь сів на лаві під вікном і мовчав, роззираючися по хаті. Очевидно, він не знав, від чого би то зачати бесіду. Далі звернувся до Бенедя. «А що у тебе, побратиме, чувати?» «От увійде», – відповів Бенедьо. «Щаститься тобі якось в нашім Бориславі», – сказав трохи гризько Андрусь. «Чув я, чув. Та ти тепер великі гроші береш денно при своїй фабриці. По 3 ринські денно. Не надто то багато, як на майстра, але як на бідного помічника, то певно, що досить. Треба буде дещо післати мамі, а решту, та вже урешті поговоримо пізніше, як усі зійдемося. Я думав дещо трохи над нашою долею». «Ну і що ж ви надумали?» – спитав Андрусь. «Будемо говорити о тім на зборі.
Але от тепер стараймося деяк потішити побратима Матія, а дід який ходить. Я вже й сам хотів дещо балакати, але що, бачте, замало ще його знаю. Та я, власне, для того прийшов, сказав Андрусь. Побратиме Матію, пора би тобі розказати нам, що у тебе за справа була з Мортком і чому вона тебе так обходить. Та що вам розповідати, знехотя відказав Матій. Що говорити, коли справа скінчена? Тепер дарма говорити, не повернеш. Та хто знає, чи скінчена, сказав Бенедьо. Розповідь лишень. Вже 3 голови потрафлять більше дещо вигадати, ніж одна. Може, найдеться яка рада. А якби вже й справді все пропало, то бодай вам буде легше, коли з нами поділитеся своєю грижею. Я так кажу, потвердив Андрусь. Все то сам один чоловік, дурень напротив громади. Ой, так, побратиме Андрусю, відповів сумовито Матій, відложив набік скінчену роботу і закурив люльку. Може, то й але, що чоловік дурень. Прив'яжеся до другого і відтак гризися вже не йно самим собою, а й другим, і третім. Та й ще, правду тобі скажу, за другим чоловік дуже гризеся, ніж за собою. Таке й моє. Нехай і так розкажу вам, яка зі мною історія була, і яка у мене справа з Мортком. Буде вже тому щось зо 14 літ. Саме 5 літ по моїм приході до того заклятого Борислава. Ще тоді-то не так було. Ями, що починалися, все ще якось подобало на село, хоч і тоді вже жидівніна злазилося було сюди, як хробів до стерва. То тоді ти, небоже, ту пекло було, аж сумно погадати. Жидівня крутилася та гомоніла коло кожної хати, лестилася, як ті пси, до кожного господаря на силу тягла до коршмів, або й таки в хатах поїла людей, видурюючи покусникові ґрунту під закопи. Що я тоді навидівся, аж серце пукало. А скоро собачі діти обдурили чоловіка, виссали з нього все, що мож було висати, тоді гей же на него. Тоді він і пияк, і лайдак, і пся пара, тоді його із коршми витручують, із власної хати виганяють. Страшно збиткувалися над людьми. От раз іду я рано на роботу, дивлюся, повна вулиця людей, збилися в купу, гомонять щось. Серед купи крик і плач, а збоку в невеличкій соломою критій хаті жиди вже розгаздувалися, як у себе дома. Вимітують із середини все – миски, горшки, полиці, скриню. Що такого, питаю я. А що, відповідає один чоловік, довели нехрести бідного Максима до посліднього. Статний був газда, ніщо й казати, а людяний, чемний. Ну, та що з ним сталося? А не видиш, каже чоловік, видурили в нього ґрунт, худоба розтратилася, а нині ось прийшли та із хати його вивергли, кажуть, що то їх, що вони собі купили. Той вкрик, жиди не питають. Той дірвався до бійки, а їх злетілося в одній хвилі, як тих гавронів, та й давай бити бідного Максима. Зробився крик, почали збігатися і наші люди, і ледве вирвали Максима з жидівських рук. А той обкирвавлений, аж страшний, та й кричить: «Люди добрі, ви видите, що тут діється? Чого стоїте? Ви гадаєте, що то лиш зо мною так сталося? І з вами буде так само. Ходіть, беріть, що хто має в руки, сокири, ціпи, коси. Беріть і виженіть то паршивство з села. Вони вас розточать живих, так, як мене розточили». Люди видивилися на него, стоять, гомонять. А то один жид, он той, що он визирав з вікна, пірвав камінь та й луп Максима в голову.
Той на місці перевернувся, лиш захарчав: «Люди добрі, не дайте моїй дитині загибати. Я вмираю». Я не дослухав того оповідання, а почав протискатися до середини здвигу. На середині вулиці лежав чоловік, може, де 40 літ, в подертій сорочці, окровавлений, посинілий. З голови ще капала кров. Коло нього припадала і лебеділа мала дівчинка. Мене аж морозом обхопило, коли позирнув на тото. А люди обступили доокола, стоять стіною та гомонять, але й з місця не рушаються. А Максимову хату обступила жидівня, аж зачорнілося довкола. Вайкіт та гаркіт такий, що й слова власного не чути. Я стою, як остовпілий, дивлюся сюди-туди, не знаю, що діяти. Аж ту виджу, з вікна виставився той сам жид, що забив Максима. Вже геть-геть, видно, осмілився і кричить поганець: «Таму треба, такму треба, пиякови одному, такму треба. А ви чого ту поставали, свині? Марш додому один з другим». В мені кров закипіла. «Люди», – заревів я не своїм голосом, «чи ви постовпіли, чи поцапіли? Та не видите, що чоловіка забили перед вашими очима, і ще й сміються, а ви стоїте та й нічого? А грім же би вас Божий побив! Бий, злодіїв жидів!» «Бий!» – заревіло в тій хвилі з усіх боків, аж земля зделькотіла. «Бий, злодіїв, п'явок!» То так, якби іскра в солому впала. В одній хвилі весь мир став як не той. Я ще й не озирнувся, а то вже ціла хмара каміння дринь на жидів. Лиш тільки ще я видів, що той жид, що забив Максима, як стримів у вікні, так в одній хвилі підскочив, хопився за голову руками, скрутився, спищав та й бовть на землю. Більше я не видів, не чув нічого. Крик, гвал піднявся такий, як на судний день. Люди ревіли без пам'яті, тислися наперед, рвали, що кому впало під руки. Кілля з плотів, хворост, жертки, поліна, каміння й валили на жидів. Щинився такий писк та вайкіт, немов ціла бориславська кітловина западається під землю. Часть жидів пирсла, мов порох, але кількох заперлося в Максимовій хаті. Крізь вікно видно було, що у них в руках сокири, мотики, вила. Похапали, що могли. Але, видячи, що мир обступає хату довкола, мов ревуча повінь, вони перестали кричати, ніби закаменіли зо страху. Народ попер до дверей, до вікон, до стін. Затріщали дошки, дилиння, задзеленькотіли вікна, грюкання, гвалт, писк, а нараз страшенний грохіт, хмара пороху. Люди покусневі розірвали стіни. З руб і повала грохнули на жидів, потрохи вкрили все те страшне позорище. Але в мене за той час що іншого було на гадці. Видячи, як народ, мов звір, пре на жидів, я хопив малу дівчину, Максимову сироту, та на руки й нирце почав продиратися крізь здвиг. Ледве вирвався стовпи в тій хвилі, коли там бевхнула хата. Я погнав загородами, півперечною стежкою додому, бо боявся, щоби де нерозлютовані жиди не перехопили м'я на дорозі. Допавши хати, я запер двері і положив зомлілу дитину на тапчан, зачав відтирати. Але довго я не міг її добутися, вже собі гадав, що, може, й її заголомшив який камінь. Але Бог дав, прийшла до себе, і я так тим утішився, немов би то моя власна дитина ожила передо мною. Матій замовк на хвилю. Люлька погасла в його зубах, і на лице, оживлене і палаюче під час оповідання, почала звільно набігати давня, сумовита і безнадійна хмара.
По хвилі він почав говорити далі. За сим та тим, та за хлопотами коло дитини я й зовсім забув про бійку, і аж пізніше дізнався, що вона скінчилася на нічим. Розваливши Максимову хату, люди немов самі себе злякалися і розлетілися кожде в свій бік. Жиди також переполошені не показувалися зо своїх нор, аж десь над вечором деякі сміливіші повилазили, почали роззиратися. До Максимової хати, а там щось пищить. Розривають звалища, видять 3 жиди неживі, а 5 покалічених. Пропало. З'їздила, правда, комісія, позабирали були кількох до арешту, от так наздогад, та й повипускали швидко на волю. А Марта лишилася у мене. Чесні бориславці мали, видкося, багато свого діла і не втручалися до бідної сироти. Лиш часом деякі жінки приносили їй се та те їсти, випрали рубатку, облатали, та й тільки всего. Їй було тоді 12 літ. Не аби ладна або що, але розумна була дитина, а щира така, як своя душа. Зразу плакала за вітцем, але відтак сама видить, що робити. Привикла. І так вам прив'язалася до мене, як до рідного вітця. А я також, нема що казати, пантрував її, як ока в голові. Така ми стала дорога та люба. Другі ріпники не раз, бувало, сміються з мене, питають, коли буде весілля, або, може, хрестини вперед будуть. Але я й на то байдуже. Говоріть собі, говоріть. Росла то та дівочка в мене, ховай Боже, тихо та ладно. Хоч то я що, ріпник, давній пастух громадський, але, знаєте, зазнав чоловік лиха на своїм віці. А лихо — велика школа. То й гадаю собі, чень то хоч їй Бог деяк ліпше пощастить. Шанував я її. Ні роботи тяжкої, ні слова поганого. Шити навчилася, не знаю, де й коли, так ладно, що чудо. Усе, бувало, баби несуть до неї, цілими днями сидить у хаті, робить. Та й що то, до всього вона, до всякої роботи. І побесідувати, і пожартувати, і порадити розумно, до всього. Пізнався з нею один парубок, той таки Бориславський. Також такий сирота, нещасливий, як і вона. Ріпник, зарібник, Іван Півторак звався. А ти, Андрусю, знав його добре, та. Зачав ходити. Виджу я, що дівчина до него липне, розпитую, розвідую про Івана, говорять, що ж, бідний, але хлопець чесний, робочий, розумний. Якось раз так при неділі прийшов він до нас, гадав, що Марта дома. А Марти не було, десь вийшла. Хоче він геть іти, а я кличу, що ді постій, Іване, щось ти маю казати. Став він, запалів троха, далі сів на лаву. Ну, що там такого, кажіть, повідає. Я посидів троха, мовчу і позираюся на него. Не знає чоловік, як би то зачати, щоби нібито і просто з моста, і щоби дечим не вразити хлопця. А як ти, кажу, Іване, гадаєш? Марта от наша. Нічого, дівчина. А вам що до того, як я гадаю, відрізав він, а сам ще дужче паліє. О, гадаю собі я, з тобою треба остро держатися, коли ти так ріжеш. Ну, кажу, багато мені є до того, але виджу, що тобі щось до неї, га? А ти чень знаєш, що у неї вітця нема, а я тепер для неї і отець, і опікун, і сват, і брат. Розумієш? Як скоро бим побачив щось, знаєш, не теє, то вважай, що я за чоловік, зо мною жарту нема.
Іван аж затремтів на ту бесіду. А нехай же вас, каже, Бог має. Десь також щось грозити, а не знати, пощо і за що. А вам хто набрехав, що я щось злого гадаю, га? Не бійтеся, Матію, каже відтак поважливо. Я хоч молодий, а знаю потроха, як що повинно бути. Ми нині з Мартою мали умовитися, як і що робити. А тоді вже й до вас, як до опікуна, удатися на пораду і благословенство. Ну, вважай же ми, промовив я, але сам почув, що щось ми так геть запаморочилися в голові, і сльози бризнули з очей. Дурень чоловік. Ну, та й по всьому. Ну, нічого. Зробили ми умову, пібралися вони. А у Івана по батькові якимось чудом лишився оцей кусник ґрунту. Досить того, що він таки тої весни виставив, уже то ніби ми оба, то ту ось хату та й ту обоє й зачали жити. Правда, господарства то ніякого не мож було заводити на тій голотечі, але Марта зразу заробляла по-давньому то шиттям, то пряденням, а далі, як того почало не ставати, то мусила й вона, бідна, йти на роботу до воску. Що було діяти? Я відділився від них, жив осібно, а коли тільки що міг, то доносив їм. Звичайно, чоловік уже привик, жився. Аж от якось так в пару місяців здибає мене Іван та й каже: «А знаєте, каже, Матію, яка у нас з Мартою рада стала? І я цікавий, що ви на то скажете». «Ну, яка рада, кажу. Говори, яка?» «А така. Ми хочемо відтепер зачати дещо складати набік із зароблених грошей. Знаєте, літо йде, чень трохи ліпше будуть платити. То ми так урадили, що коби дещо трохи прискладати грошей, уже хоч би чоловік і тісніше за той час жив, гей то, каже, хоч би ремінь на великопісну пряжку підтягнув, але чень би то мож було. А знаєте, в Тустановичах один там продав би кусень ґрунту з хатою. Я вже говорив з ним. Продам, каже, треба дати 250 ринських. Ґрунт гарний, дало бися виторгувати, може, за 200. А я би свою одепсю буду з тим клаптиком землі продав. Може би було хоч 50 ринських. Чи як ви гадаєте? Та що, кажу я, як так, то й так. Дай вам Боже щастя. Певно, що не зле би було вам вирватися з тої проклятої ями. Ба, каже Іван, не на тім конець. Мені здається, що нам двоїм до осені тяжко буде наскладати 200 ринських. На то би треба зо 2 роки. А якби 3, як гадаєте, може би борше? Я видивився на нього. Ну, каже він, що ж ви так дивитеся на мене? Тут проста річ. Пристаньте й ви до нас. Перейдіть до нашої хати жити, не будете потребувати платити окремо комірне, та й їда нас менше винесе. Будемо робити разом, чень зложимо хоч що-то. Виджу я, що хлопець розумно говорить, а ту ще й чоловіка, і самого знесла охота видобутися з тої запатні, а ще більше їм допомогти, чим сила. Пристав я на ту раду. Зачали ми робити. Добре нам іде, тішимося, що ось перейдемо жити на своє. Іван звивається так, як той пискрь, сюди й туди, рад би птахом вилетіти з Борислава. Робота того року була добра, у нас грошей призбиралося ладних, і на ґрунт би стало, і ще дещо лишилося би на розгосподарювання. Господи, говорить, бувало, Іван вечорами, коби то вже раз. Але не знати, чи Бог не судив йому, бідному, діждатися виходу, чи лихі люди не дали. Дурницю ми одну зробили. Робили ми разом і не брали грошей від жида. Най, кажемо, у нього лежать. В його касі безпечніше, ніж у нас за пазухов. А в книжці якраз записано на нас, той сам чорт відтам не викусить. Так ми й зробили.
Брали лиш часом по кілька шусток, щоб яко-тако продихати. Минуло так літо, ба й осінь, ба й зима. Настали свята. По святах мали ми забиратися геть з Борислава. Цвітну неділю пішов Іван Дотустанович, щоби довершити згоду. Таки на другий день мав дати тому чоловікові завдаток, а як перейдемо вже до Тустанович, то мав дати йому решту грошей. Пішов мій Іван. Змеркаєшся, нема Івана. Ну, нічого, гадаємо собі. Може, там, де на Могоричі, або що. Але Марта якась неспокійна весь день ходить, нудить, сама не знає чого. Ніч минула, нема Івана. На роботу приходимо, він не приходить. Наставник Мортко питається мене, де він? Я йому розповів усе, а то ще й крикнув: «О, де драбуга впився та й спить, а на роботу не йде». Гадкую я сюди й туди, де би був Іван. Вечором по роботі приходжу до хати. Нема. Гадаю собі, піду по шинках, пошукаю, порозпитую. Заходжу до головного шинку, там повно ріпників. Заздрів я між ними й Мортка, але котрі саме були знакомі ріпники, того не тямлю. Якісь 4 незнакомі, вже ніби п'яні, стоять насеред хати і співають. Один святовечірньої, другий страсті, третій підскоцької, а четвертий думки. Ще й мене питаються, чи гарно пасує разом. «Ідіть собі до чорта!» – крикнув я на них. «Там будете акурат пасувати». Вони до мене. Вчепилися той за руку, той за полу, кличуть горівки. З пересердя лигнув я душком квартирку. Вони в регі, другу кличуть. Ані суди Боже від них відпекатися. А ту бачу, що Мортко усе підморгує на них. Дістоті, то не випускайте з рук. Випив я другу квартирку. Зашуміло в голові, хата з людьми ходором заходила. Тямлю ще, що ввійшли якісь 2 знакомі ріпники, щоб з ними вітався і частувався, але кілько вже намучив свою дурну стару голову, а не можу пригадати собі й досі, хто то такий був. «А що ж тобі то так доконечно треба знати?» – перебив його оповідання Андрусь. «Ах, чи доконечно! Мені так дурному здається, що я через то й справу програв». «Що? Через то? А то яким світом?» «Ба, послухай лишень. Я ж тепер, по невчасі, як зачав пригадувати собі все до крихіточки, що і як тоді було, аж тепер нагадав собі, що були якісь 2 знакомі, лиш не знати котрі. Коби дізнатися, були би зараз свідки». «Свідки? Нащо? До чого?» «Послухай лишень. Ну, п'ю я в шинку гамір, а тут в анкері обіч хтось злупотів склянкою. Мій Мортко тільки мих, побіг до ванкіра. Чую, там говорять. Мортко потихо, а хтось другий голосно. Що за неволя? Який знайомий голос, так як Іванів. Знати, що п'яний язиком путає, але голос його. Я проднувся до дверей ванкіра і, не хотячи, потрутив одного з тих, що мене частували. Той гримнув собою до землі, другі прискочили до мене. «Гоу, свату, гоу!» – ревуть. «Що, бо ти людей тручаєш та розмітуєш, га?» «Та я не хотячи, не хотячи!» – репить один. «Знаємо ми таких». В тій хвилі отворилися двері ванкіра, і в дверях показався, присяг би нині, що показався мій Іван, держачися за одвірок. За ним стояв Мортко і держав його за плечі. Я знов пруднувся до нього, але в тій хвилі він щез, двері заперлися, а один ріпник пірвав мене за груди. «Ану, я тебе, свату, не хотячи межи очі заїду, га?» – крикнув він, і як зацідить мене межи очі. Аж мені 100 000 свічок в очах заярілося, і все в голові перемішалося. Тямлю ще тільки, що одному вчепився в волосся, і що другі обскочили мене, мов кати, і збили під ноги.
Очевидна річ, що вони були підмовлені, бо я їх ані не знав, ані не видав, ані не зробив їм нічого. Що сталося далі зо мною? Де дівся Іван? Де ділися то ті два знакомі ріпники? Не тямлю нічого. Все затьмарилося в моїй голові. Я прокинувся в хаті на постелі. Мартка коло мене сидить і плаче. А що, де Іван? Це було моє перше питання. Нема. Але чи же був дома? Не був. Дивлюся я, вона така змарніла, стурбована, що тільки снасть її. Що за нещастя? Але ж я кажу, вчора вечір видів його. Вона всміхнулася крізь сльози і похитала головою. Ні, каже, ви вчора вечір ніяк не могли його видіти. Ви вчора вечір лежали ось тут, без пам'яті. А що ж, то нині не вівторок? Спитав я. Ні, нині вже п'ятниця. Ви від понеділка ночі лежите ось де як на мертвій, у Горядці та Манколії. А Івана не було відтоді? А не було. Вже куди я не ходила, кого не розпитувала, ніхто не знає, де він і що з ним. Але ж я його в понеділок видів у шинку. Марта нічого на то, тільки здвигнула плечима і заплакала. Певно, бідна подумала собі, що це мені так з перепою перевиділося. Але ж абим так світ Божий видів, яким його видів до стоку своїми очима. Ба, то би, якби він був тоді в Бориславі, то був би прийшов додому, сказала Марта. От то ж то й мені дивно. А в Тустановичах був, не знаєш? Був. Я ту розпитувала тустанівських парубків. Був, кажуть, згодив поле з хатою і вечором забавився на Могоричі геть поза північ. Там таки й ночував. А в понеділок пішов перед полуднем, щоб в Бориславі взяти від жида гроші. Тільки всього я могла дізнатися. Мені не був би клин у голову вбив. Хоч я був ослаблений і збитий на всім тілі, треба було вставати, рушатися, розвідувати. Але що з того? А як, питаю Марти, не знаєш, чи дав завдаток на ґрунт в Тустановичах? Не знаю. То треба піти до жида, спитатися, чи відобрав він відтам гроші. І так нині виплата. Коли він узяв гроші, то, може, пішов з ними назад до Тустановича або до Дрогобича. Пішли ми обоє до канцелярії Германа Голькремера. Ми в нього робили. Питаємося. Той до книжки взяв ваш Іван 1,5 гроші. Коли? В понеділок вечором. От тобі й на. Поліз я до Тустанович, питаю. Завдатку не дав, від понеділка не був, хоч обіцяв, що прийде й надалі в вівторок з полудня. Дивуються, що такого, чи згода зірвана, чи що. Я розповідаю, що гроші від жида взяті, і що нема ні грошей, ні Івана. Ніхто ні о чим не знає. Іду я до Дрогобича. Питаю, де в яких знайомих ніхто не видав Івана. Пропав неборак. Ані сліду нема. Питаю Мортка, де він подівся з Чинкою, що там робив. Ні, каже, неправда тому. Я й на очі не видав Івана. Ти, каже, п'яний був, серед бійки тобі рідна бабуня привиділася, а тобі здавалося, що то був Іван. Починаю розвідувати, хто тоді ще був у Шинку, що то за якісь були, що мене били. Ага, немов чорт злизав усякий слід. На тім і стало. Вже вам того не треба казати, який у нас Великдень був. Що там бідна Марта наплакалася. Господи, вся надія пропала. Минув місяць, другий. Про Івана ані вістки, ані чутки. Далі чуємо, декотрі ріпники посмішковуються, жартують. Розумний хлопець той 1,5. Гроші забрав, бабу лишив, а сам світ за очі. Зразу говорили то на жарт,
А далі декотрі почали й напевне говорити. Знов я розпитую, хто чув, хто видів, не знати. Той каже, Никола видів, Никола каже, Процьме казав, Проць каже, Семен відки чув. Семен не пригадує собі, відки чув, але здаємося, що від Мортка наставника. А Мортко всьому перечить і кожному в очі плює. Аж десь по 2 роках, он торік весною, видобуто з одної старої ями кості. Пізнали ми по перстені на пальці та по ремені, що то був Іван. Ремінь був порожній, очевидно, ножом розрізаний. Застрягла ми тогди в голову гадка, і досі м'я не помітує. Погана гадка, дуже грішна, коли несправедлива. Зауваживши все, я сказав сам собі, то ніхто, як тільки один Мортко наперед підпоїв Івана, підмовив якихось, щоби мене довели до безпам'яті й набили, а відтак обрабував його бідного і вкинув в яму. Почав я знов розпитувати сюди й туди, а як щось за 2 дні з'їхала комісія обзирати кості, пішов я і почав казати все, як на сповіді. Пани слухали, записали все в протокол, кликали сего й того, Мортка, Іваниху, шинкаря, знов списували протоколи, а далі взяли та й арештували мене. Я не знав, що зо мною хотять робити, пощо мене тягнуть до Дрогобича, але гадаю собі, що ж, може, так і треба. Тішуся, дурний, своєю бідою. Потримали мене щось з місяць, викликали щось 2 рази на протокол, а далі випустили. Вертаю сюди. Що чувати? Нічого. Кликали ще раз Мортка, Іваниху, Тустанівських щось 3. Кажуть, що віддали все до Самбора, до Вищого суду. Ну і вже той суд тягнеться більше року, а ще му кінця нема. Що я за той час натовк собою по всіляких панах? У Самборі був щось 2 рази, в Дрогобичі кілько. Адвокатові щось зо 15 ринських дав. Та що, каже небоже, можлива річ, що той злодій Мортко спрятав Івана, а гроші сам узяв. Але в суді треба доказати докладно, а всього того, що ти тут кажеш, іще не досить. Ну, але, каже, треба требувати. Як там який розумний суддя возьме ту справу в руки, то, може, ще дечого більше дошукаєшся, ніж ти знаєш. Ну, видно, не дошукався. Якийсь той самборський суддя видався мені такий непотрібний та непорадний, що, питає щось з 5 через 10. Видно, що не знає, з якого кінця до того взятися. А втім, хто там знає, може, й уміє, та не хоче. А ту в Бориславі притихло все, мов горшком прикрив. Мортко зразу, очевидно, був страшно перепуджений, ходив блідий, як смерть, а до мене й не турався. Аж опісля вже осмілився, почав сміятися і доїдати мені так, що я далі мусив покинути Гольдкремерові ями і перенестися отту, до Гаммершляга. Хоч то, розумієшся, оба вовчі горла, та й так Мортко й вийшов чисто. За ним, бачите, стоїть і Гольдкремер сам, а то багач несосвітенний. Де бідному ріпникові супроти него право найти? А ми що? Іваниха бідна з дитиною на службі, а я тут товчуся по тім пеклі і вже, видно, й до віку з него не вирвуся. Та й не того мені жаль, що там я. Але то мене коле, що от погиб чоловік, пропав ні за цапову душу, і тому злодієві нічого, ходить собі і сміється. То мене гризе, що для бідного робітника нема правди на світі. Матій замовк і, важко зітхнувши, похилив голову.
Андрусь і Бенедьо також мовчали, придавлені тим простим, а так безмірно важким оповіданням. «А знаєш ти, побратиме Матію, що я тобі скажу?» – сказав перегодя Андрусь якимось немов гнівним, зрушеним голосом. «Та що такого? Що ти, дурень великий, от що!» Матій і Бенедьо видивилися на нього. «Чому ж ти сего досі мені не говорив?» «Чому не говорив?» – повторив неохітно Матій. «А пощо було говорити?» «Тьфу! До 100 чортів та такий розум!» – розгнівався Андрусь. «Провадить процес з жидом, процес той, якби був виграний, міг би подати велику заохоту для бідних ріпників, міг би їм показати, що не може робочого чоловіка безкарно кривдити. До виграння того процесу потребує свідків, а він мовчить тихо, не голоситься, а тільки тишком собі в куті в кулак трубить. Ну, скажи мені, добрий се розум?» Матій задумався і засумував. «Гай, 2 свідків», – сказав він. «Я ж тобі, Андрюсю, кажу, що аж тепер нагадав собі тих 2 свідків, аж тепер, по невчасі. Бо раз хто тепер винайде тих свідків?» «Я винайду», – прервав гнівно Андрусь. «Ти?» – скрикнули Матій і Бенедьо. «Так, я. Бо я ж то сам із старим Стасюрою бачив тебе тоді в шинку». «Ти і Стасюра? То ви були?» – скрикнув Матій. «Так, ми були. І бачили Івана?» «Як же ж би мене бачили?» «Бачили. І п'яного, з Мортком. Як зачалася з тобою бійка, ми оба кинулось було тебе боронити, але старого Стасюру один гримнув так, що той умлів. Ніколи мені було тебе боронити. Я взяв старого і заніс до Ванкіра, де був Мортко з Іваном. Відтер я старого, а за той час Мортко все коло Івана танцював. Усе підсував йому то горілки, то пива, заговорював його, щоби не балакав зо мною, а далі потяг його кудись з собою. Відтоді вже я не бачив Івана. А коли ми оба з Стасюрою вийшли до шинку, ти лежав уже закровавлений, без пам'яті на помості. Я не міг помагати нести тебе додому, а тільки просив якихось 2 ріпників, розповів їм, де жиєш, а сам попровадив Стасюру до його хати. Оце все, що я знаю. Але чи міг же я сам Духом Божим знати, що це може бути важне для твоєї справи? «Господи Боже!» – аж скрикнув Матій. «Так це ж значить, що тепер би мож виграти процес?» «Хто знає», – відповів Андрусь. «Ну, але все-таки надія більша. От що було би добре. Винайти тих, що тоді билися з тобою. Ти кажеш, видів, що Мортко їх підохочував? На се присягнути можу». От була би й запинка. Зараз би мож потягнути їх на слова, чи Мортко підмовляв їх. А як підмовляв, то значиться, в якій цілі. Лице Матія при тих виводах чимраз більше прояснювалося. Втім, нова думка знов засмутила його. Але як же ж їх віднайти, тих, що тоді почали зо мною бійку? Я їх зовсім не знаю і не міг опісля ніколи пізнати. І я їх не знаю, та й не звертав на них тоді уваги. Але, може, Стасюра? Мені здається, що з одним він щось говорив тоді. Господи Боже! Ой, знов би було огнево більше, знов ближче до доказу. Та й ще хто знає, що визнали би ті ріпники. Ходім, Андрюсю, ходім до Стасюри. Швидко зібрався і обувся Матій, живо повертався під впливом нового проблиску надії, немов разом 10 літ скотилося з його плечей. Так глибоко в серці того старого, горем з давніх літ битого чоловіка, вкорінена була любов до єдиного близького йому чоловіка. Так гаряче бажав він,
щоби правда про його таємну погибель вийшла на світло денне. Бенедьо сам остався в хаті по виході обох побратимів. Він сидів і думав. Не процес займав його в цілім тім ділі, хоч, розуміється, і процесові він бажав би доброго виходу. Його найбільше займало оповідання Матія про бійку людей з жидами і про крик небіжчика Максима «Виженіть жидів з Борислава». А що думалось йому? Чи й справді це було б добре, якби вигнати жидів? Поперед усього, куди їх вигнати? Підуть на другі села, і там почнеться то саме, що тут діється. А по-друге, самі не підуть. А що ту надерли грошей, заберуть з собою. І в других місцях повернуть на то само, на що ту повертали. Ні, це не врятує робочих людей. Пізненько вночі вернув Матій додому. Він був дуже змінений проти попереднього, веселий, говіркий. Їх надії на Стасюру оправдалися. Одного з тих, що завели були в шинку бійку з Матієм, Стасюра справді знав. Прочі були з того самого села, що й тот один. Але всі вони вже від 3 літ не робили в Бориславі і сиділи на господарстві. Андрусь Басараб і Стасюра готові були свідчити в суді. Тож і рішився Матій завтра таки йти до Дрогобича, до адвоката, і зарадитися його, як і що діяти. Ну, тепер не уйде чень той злоцюга Мортко, проговорював Матій. Тепер ми його за руки й за ноги такими доказами обкрутимо, що й сам не отямиться. Хоч то ніби пан Біг не каже бажати другому лиха, але такому злодієві, бачу, не гріх бажати не то лиха, а й усякого безголоб'я. З таким побожним бажанням Матій і заснув. Звільно, важкою ходою повзли одностайні робочі дні в Бориславі. Бенедьо працював цілими днями при своїй фабриці, витичував плани будинків, заправляв робітниками, наглядав за вчасним довозом цегли, каміння, вапна і всього потрібного, а при всім тім обходився з робітниками так по-братерськи, так щиро та приязно, немов хотів на кожнім кроці показати їм, що він їм рівний, їх брат і такий же бідний робітник, як усі вони, немов хотів перепрошати їх за те, що оце не по своїй волі став над ними наставником. А вечорами по роботі він не раз до пізної ночі ходив у важкій задумі по болотистих вулицях Борислава, заглядав до брудних шинків, до тісних хат та комірок, де жили робітники, заходив в бесіду з старими і малими і розпитував їх про життя їх і бідування. Тяжко ставало йому, коли слухав їх оповістей, коли дивився зблизька на нужду і погань їх життя. Але ще тяжче ставало йому, коли бачив, що коштом тої нужди і погані збагачені жиди гордо їздять в пишних повозах, строяться в дорогі шати і бризкають болотом на темну похилену товпу. Звільна важкою ходою повзли дні за днями, і життя в Бориславі для робочих людей ставало чимраз тяжче і тяжче. Здалека й зблизька, з гір і з долів, з сіл і з місточок день у день сотні людей напливали до Борислава, як пчоли до улія. Роботи, роботи, якої-небудь роботи, хоч би й найтяжчої, хоч би й найдешевшої, щоб тільки з голоду не згинути. Це був загальний оклик, загальний стогін, що хмарою носився понад головами тих тисячів висохлих, посивілих, виголоджених людей. Небо і землю запер Бог на залізні ключі.
Вся надія мужиків-хліборобів вигоріла разом з їх житом та вівсом на поруділих від спраги загонах. Худоба гибла за недостачею паші. Не осталося нічого, як іти на заробітки, а заробітків то якраз і не було тоді ніяких в нашім підгір'ї, крім Борислава. От і поперлися туди бідні люди з усіх сторін, хапаючися за посліднє, так, як той потопаючий хапається за стебелинку. Небо і землю запер Бог на залізні ключі, а бідні люди думали, що бориславські багачі будуть милостивіші від Бога і отворять їм брами своїх багатств. А бориславські багачі тільки того й бажали. Вони віддавна потішалися надією, що аж порядний голод причиниться до великого зросту їх гешефтів. І ось вони не помилилися. Дешеві й покірні робітники рікою напливали до них, сльозами напрошувалися на роботу, хоч би і яку дешеву ціну, і ціна справді пішла чимраз дешевша. А між тим хліб ставав чимраз дорожчий. До Борислава його довозили дуже мало і дуже неправильно, і робітникам не раз із яким таким грошем за пазухою приходилось мліти голодом. А вже ж певно те, що новоприходячим поліпшення було дуже мале, а тим, що жили раз у раз у Бориславі, погіршало дуже значно. Щотижня жиди-властивці вривали їм плату, а супротивних зацитькували згірдними, насмішливими словами. «Не хочеш тільки брати, то йди собі та здихай з голоду. Тут на твоє місце 10 аж напрошується, та й ще й за меншу ціну». Оце все передумував Бенедьо не раз і не два рази на своїх проходах по Бориславі. А що, думалось йому, якби всі ті тисячі людей та змовилися разом? Не будем робити, поки нам плату не прибільшать. Адже чей жиди не витерпіли би довго. У кого контракти на певний час, у кого векслі, то що не будуть сплачені без продажі нафти і воску, мусили би податися. Думка його, роздразнена всіма безконечними образами бориславської нужди, ціпко вхопилася за сисю стебелинку і не попускалася її. Але чим докладніше він розбирав цей спосіб рятунку, тим більше трудностей, ба й непоборимих перепон він побачав в нім. Як довести до такої змови і єдності всю ту величезну громаду, в котрій кожний дбає тільки за себе, журиться тільки тим, як без голоду не вмерти? А хоч би й сей удалося, то знов певна річ і те, що багачі відразу не подадуться, що треба би не тільки грозити, але й сповнити грізьбу, покинути всяку роботу. А чи тоді багачі не спровадять собі з других сіл робітників інших і таким способом не знівечать цілий труд? А хоч би й удалося не допустити до того, то з чого ж будуть жити ті тисячі безхлібних та беззарібних людей тут, у Бориславі, за час безроботиці? Ні, нікуди нема виходу. Ні відки не сходить зоря рятунку. І Бенедьо, доходячи до таких безнадійних виводів, стискав п'ястуки, притискав їх до чола і бігав вулицями, мов несамовитий. При всім тім він нетерпеливо ждав найближчих сходин побратимства, надіючися при тій спосібності дійти до якоїсь більшої ясності в тім, що треба робити в теперішній хвилі. Він часом в своїх проходах по Бориславі зустрічався з одним або з других із побратимів і бачив, що всі вони якісь придавлені, мов прибиті до землі, що всіх гризе якась важка і неясна ожиданка. І те додавало йому надії, що цей же з-поміж них, хто прийде на яку добру думку. Дома Бенедьо мовчав.
Старий Матій надто зайнятий був своїм процесом, щовечір стиха шептав то з Андрусем, то з Стасюрою, то з другими якимись ріпниками. Далі всі вони забралися до Дрогобича і не вертали кілька день. І самота ще тяжчим каменем налягла на Бенедьову голову. Важка і незвична для нього праця думок кинула його мов у гарячку, висисала прутко його сили. Він похудів і поблід, тільки довгообразе його лице ще дужче протяглося, тільки очі, мов два розжарені углики, неспокійно, гарячково палали глибоко в ямках. Але при тім всім він не покидав своїх думок, не тратив віри і прихильності до тих бідних людей, що безучасно, холодно і безнадійно з кожного закамарка позирали на неприязнений світ і тихо, без опору, готовилися вмирати. Бачачи їх, Бенедьо нічого не міг думати, а тільки глибоко всім серцем і всіми нервами своїми почував – треба їх рятувати. Але як рятувати? О, те як, мов остру неприступну скалу ламалася його думка, розбивалися його духові й тілесні сили, але він не тратив надії, що ту трудність мож буде побороти. Одного вечора Бенедьо пізніше, ніж звичайно, вернув з роботи додому і застав під хатою Сеня Бесараба, Андрусевого брата. З звичайним виразом ненарушимого спокою на червонім, трохи оббресклім лиці сидів він на приспі під вікном і пикав люльку. Привіталися. А що, нема Матія? Нема. А Андрусь? Також ще не прийшов. Ані Стасюра. Видно, щось неабияке розпочали там, у Дрогобичі. Будем видіти, бовкнув Сень і замовк. Ти чув, що сталося? Спитав він по хвилі, входячи з Бенедем до хати. Ні, або що такого? Притча. Яка? Бага яка. Не стало одного житка. Ну, знаєш, того, що на него наш прийдеволя жалувався. Того касієра, тямиш? Тямлю. Та що з ним сталося? А що ж би таке? Від кількох день десь подівся, а нині видобули го з ями. Вже й комісія приїхала, будуть бідне тіло краяти, нібито воно скаже, яким світом до ями дісталося. Ще й за ребро на паль зачепилося. Бенедя мороз пройшов за цим оповіданням. Якраз так, як з Матієвим приятелем, Іваном Півтораком, прошептав він. Еге, якраз та й не якраз, відказав Сень. Там того жид трутив, а сего... Не доказав, але Бенедьо не допитувався далі. Він ясно зрозумів Сеневі слова. Ну і що ж? Спитав він по хвилі важкої мовчанки. Як то що? Носив вовк, понесли й вовка, а кінці в воді. А що люди на то? Які люди? Комісія? Комісія наїсть, нап'є, тіло покрає, пошкаматує, та й поїде собі. Ні, я не про комісію, а так, ріпники що кажуть? Ріпники? Ну, а що ж мають казати? Постояли, подивилися на небіжчика, головами похитали, дехто стиха шепнув. Злодій був небіжчик, Бог би го побив. Та й далі до роботи. Значить, це діло страчене, і праці шкода, процідив крізь зуби Бенедьо. Як? Страчене? Шкода, зачудований допитував Сень. Другим від того не легше буде. Але одним злодіякою менше на світі. Ну, не бійся. Не бійся, на його місце завтра вже новий настане. Але буде бодай боятися. Ова, не знати чого. Як не відкриють, хто це зробив, то оголосять, що припадком поховся або що.
А відкриють, ну то возьмуть чоловіка й запакують, і кого буде злодій боятися, га? Сень зачудуваний слухав тої бесіди. Він надіявся, що Бенедьо буде тішитися, а натомість стрітив закиди. Ба, то чого ж би ти жадав? Я би хотів, щоби якщо робиться, а ще й такий великий гріх на душу береся, то щоби вже робота була до чогось пригідна, щоби принесла якийсь хосен не для одного, а для всіх. А інакше то я не знаю, по що й зачинати. Ге-ге-ге, покрутив головою Сень, попрощався і пішов. Ще тяжчі думи насіли на Бенедя по виході побратима. Що ж, думалось йому, може воно й так, може й ліпше, що одним лихим чоловіком менше на світі. Але чи від того ліпше добрим людям? Зовсім ні. Чи від того легше стане хоч би тим самим ріпникам, що тішаться його загибеллю? І то ні. Прийде другий касьєр на його місце і буде так само або ще й дужче кривдити їх. От якби так за одним разом та всіх злих людей не стало. Але ні, це де-де-де. Що й думати отім. Радше отім думати, що у нас перед носом, що ми можемо зробити. Побратимство ріпників, до котрого так несподівано зістав прийнятий Бенедьо, зараз наступив бориславське життя, живо зайняло відразу його мислі і надавало їм певний, хоч зразу не дуже ясно витичений напрям. Він вже в першій сходині, коли так глибоко поразили його уяву оповідання ріпників і їх домагання виступити вже раз з якимось видним ділом, тоді вже в мислі його промелькнув образ такого побратимства, великого і сильного, котре би змогло злучити докупи дрібні сили робітників, могло би здвигнутися тою сполученою силою і охоронити кожного кривдженого і страждущого робітника далеко ліпше, ніж це може зробити одинокий чоловік. Серед ненастанної праці думок, підсичуваної щораз новими, страшними, поганими та хапаючими за серце подіями, образ такого побратимства чимраз більше вияснювався і зміцнювався в Бенедьовій голові. Йому здавалося, що тільки таким сполученням своїх власних сил до спільної помочі і оборони робітники зможуть натепер добитися бодай якої такої пільги для себе. І він постановив собі будь-що-будь виступити з своєю гадкою на найближчім зібранні побратимів і впертися цілою силою, щоби побратимство Андруся Басараба спровадити з небезпечної стежки, ненависті й пімсти, котра на тепер при їх малосильності могла тільки кожному пошкодити, а не могла нікому допомогти. А повернути увагу і силу побратимства на таку ширшу і спокійнішу та, як бачилось Бенедьові, разом з тим і кориснішу роботу. Схід побратимів назначений був на неділю вечір. В полудне тої неділі повернули з Дрогобича Матій, Андрусь, Стасюра і ще деякі ріпники. Матій був дуже веселий, говіркий і щирий, але коли Бенедьо питався його, що чувати і що робили так довго в Дрогобичі, він тільки подсмокував і відповідав: «Все добре, небоже, все добре». Ще не стемнілося гаразд, і Матій іно що засвітив на припічку каганець, наповнений земним воском, коли до хати ввійшли гурмою побратими. Попереду всіх шмигнувся, мов ящірка, Деркач, мовчки звітався з Матієм і Бенедьом і почав по-свому нипати з кута до кута, засукувати руки та зиркати на всі боки. Далі повходили другі, брати Басараби, понурі й мовчазливі, як звичайно,
Стасюра дуже щиро стиснув Бенедя за руку. Всі прочі також обходилися з ним як з рівним, як зі своїм чоловіком. На самім послідку війшов Прийдеволя. Його молоде лице було якесь бліде і мов зіссане. Косим поглядом він позирав довкола і все мимоволі держався в темнім куті близь порога. В цілім товаристві якось менше було руху, менше гамору, ніж звичайно. Всіх немов щось давило, хоч ніхто й не признавався до чого. Всі чули, що хотя чи нехотя вони наближаються до якоїсь важної події, в котрій прийдеться їм виступити одверто і сильно. Недавній случай з убійством жидка Касієра був, усі почули се, предвісником нового звороту в діях Борислава. Але який це мав бути зворот? Що за нові події наближалися і як їм стати супроти них, сього наші побратими не знали, хоч кожний надіявся, що чий за спільній нараді подекуди все це проясниться. Не диво, отже, на нинішні сходини зачалися понуро, важкою, ожидаючою мовчанкою, що побратими зійшлися всі в повнім числі і ще навіть перед звичайним часом. Кожний знав, що супроти чимраз тяжчого життя в Бориславі, супроти день у день більшіючої нужди та напливу незайнятих, шукаючих праці рук, мусить щось зробитися. Але що й якими силами, сього ніхто не вмів собі сам вияснити. І сього іменно вияснення кожний ждав від спільної ради. Один тільки Андрусь Басараб немов не почував нічого надзвичайного. Він засів на своїм місці коло стола під вікном і окинув оком товариству. «Ну, всі зібрані», – сказав він. «Можемо зачати своє діло. Ану, Деркачу, за палицями». Деркач, послушний і звинний, уже протискався крізь стоячих насеред хати побратимів, коли втім старий Стасюра встав і просив о голос. «Ну, що там такого?» – сказав неохітно Андрусь. «Говори, побратиме Стасюро, хоч я думаю, все-таки ліпше би, щоби у Деркача палички тоді були під руками. Не завадить закарбувати. Скоро що цікавішого». «Ні», – сказав твердим голосом Стасюра. «Я не буду нічого такого говорив, щоби здалося до карбування». «Ну, а що ж такого?» – спитав Андрусь і знов зирнув по всіх побратимах. Він побачив, що ті сиділи або стояли з похнюпленими лицями і не дивилися на Стасюру, а тільки немов готовились слухати його бесіди. Андрусь покмітив, що вони змовилися. «То-то, побратиме Андрусю», – говорив сміливо старий ріпник, – «що пора би нам собі яку іншу, ліпшу роботу, аніж то карбування. Що ж то ми, діти, чи що? У побратима Деркача цілі в'язанки покарбованих палиць. А який з них Хосен? Кому що то карбування помогло?» Андрусь зачудованими очима дивився на старого. Справді, в такий спосіб ніхто ще тут не говорив, і йому самому в голові повернулося питання. Та й справді, до чого здалося карбування? Але позаяк на таке питання він зразу не находив достаточної відповіді, то й рішився стояти далі на своїм, щоби викликати ближче об'яснення. «Кому помогло?» – сказав він звільна. «Ну, але чи для якої помочі ми се робимо? Чи ти забув, що ми се робимо для пімсти?» «Для пімсти? Так, так. Але як же ти тими палицями будеш мститися? Як мститися, то я гадаю, що треба іншого способу, а не тратити дармо час на дитинячій забавці. Як мститися, то треба сили, а з тих палиць тобі, певно, сили не приросте». «Так», – відповів Андрусь, – «але ж ми хотіли, як прийде пора, зробити суд правдивий над своїми кривдниками, щоби мати чисту совість». «Пуста наша робота», – сказав на те Стасюра.
Чисту совість ми й тепер можемо мати, бо кожний чує аж надто добре, кілько і що і як терпить. А щоби пімститися, щоби зарадити лиху, треба, крім чистої совісті, ще й сили. А у нас що за сила? Так, так, загули довкола побратими, що в нас за сила? Хоч би у нас було й 3 вози накарбованих палиць, то се нам не додасть на 3 п'яді більше сили. А відки ж нам сили взяти? Спитав Андрусь. Треба припускати більше людей до свого побратимства. Треба громадити всіх докупи, вказати всім одну ціль, відозвався Бенедьо. Всі зирнули на нього якось недовірливо і боязко. Тільки один Стасюра притакнув радісно. І я так кажу, і я так кажу. Але ж бійтеся Бога, побратими. Чи ви подумали, що з того вийде? Перший ліпший заволока видасть нас, прискаржить в місті. І нас усіх пов'яжуть і засадять до самбора, як розбійників, сказав Андрусь. Морозом перейняли ті слова побратимів, і всі вони неспокійно й цікаво позирнули на Бенедя, мов ожидаючи, що він на те скаже. Може, то й правда, сказав Бенедьо. Але як правда, то що це значить? Значить, що з такими цілями, з якими ви досі носилися, не мож показуватися межі людей. Що, хотячи згромадити їх докупи, треба їм показати не саму пімсту, бо пімстою ніхто ситий не буде, але треба їм показати якусь користь, якусь поміч, якесь поліпшення. Еге, все він свою поміч тиче, відізвався від дверей грубий голос Сеня Бесараба за той час, коли Бенедьові з великого зрушення не стало духу в грудях, і він замовк на хвилю. Він чув, що кров його зачала розігріватися, що мислі, котрі досі так уперто йому не давалися, тепер мов чудом якимось плили і розвивалися в його голові. Слова Сеня Бесараба, напівгнівні, напівзгірні, були для нього тим, чим осторога для біжучого коня. Так, я все про поміч говорю і не перестану говорити, бо мені здається, що тільки ми самі можемо собі помочи, а більше ніхто нас не поратує. Адже ж ані нашим жидам, ані панам не йде ото, щоби робітникові ліпше жилося. Вони ще, якби могли, то би погіршили його життя, бо їм аж тоді добре, як робітник до посліднього доведений, не має чого хопитися і мусить здатися на їх ласку й неласку. Тоді вони присилують його до всякої роботи і заплатять, що самі схочуть, бо для него, голодного та голого, нема вибору. Ні, тільки ми самі мусимо помагати собі, як не хочемо до віку от так пропадати. А мститися, вважайте самі, до чого то доведе. Від ніякої пімсти нам ліпше не буде. Хіба бись ми хотіли яку війну в цілім краю зробити або що. А так, покараєте сего або того кровопівцю, на його місце другий уже давно наострився. Та й навіть постраху не буде на них, бо прецінь будете все мусили робити потаємно, то й ніхто не буде знати, хто це і за що зробив. А як дізнаються, ну то ще гірше, бо беруть чоловіка і кинуть, і гний. Я гадаю, що треба нам добре застановитися і шукати іншого виходу. Знов замовк Бенедьо, мовчали і всі побратими. Бенедєві слова невдержимою силою втискалися до їх переконань, але, на нещастя, вони валили то, що там досі стояло, надію на пімсту, але натомість не ставили нічого нового. Один тільки Сень Бесараб, сидячи на порозі з люлькою в зубах, похитував недовірливо головою, але не говорив уже нічого.
Сам Андрусь, хоч, очевидно, весь той новий оборот в думках деяких побратимів був, бачилось, для нього дуже неприємний і непожаданий, але й він склонив свої потужні плечі і опустив голову. Бенедові слова заставили і його задуматися. «Добре би було то певно, — сказав він в кінці, — але як це зробити, як помагати собі самим, коли у нас сили немає на тільки, аби кожний сам собі допоміг? Отож то й є, що в одинокого нема сили, а як їх збереться багато, то й сила буде. Ти один сотнарового каменя не підоймеш, а кілька нас підоймего, як ніщо. Велика річ для ріпника, при яким таким зарібку дати на тиждень 6 складки, а най збереся 100 таких, то вже маємо 10 ринських тижнево і можемо бодай в наглій потребі запомочи кількох нещасливих. Чи правду я кажу, побратими? Та воно то правда, розумієся. Так, почулося з різних боків, лиш там, в куті коло дверей, понуро мовчав прийде воля. І невдоволено воркотів сень Басараб. Добре йому, міському чоловікові, говорити о складках. Ану, трібуйте, чи на весь Борислав найдете 10 таких, що вам схотять давати ті складки. Ну, відказав на те живо Бенедьо, це вже ти, побратиме, так собі на вітер говориш. Ось нас тут є 12, і я думаю, що кожний з нас радо до того пристане. Пристанемо, загули деякі побратими. Тільки треба добре над тим обрадитися, нащо складається ті гроші і що з ними робити, сказав з повагом Андрусь. Ну, розумієся, так-таки зараз і обрадьмо, підхопив Стасюра. Ба ні, сказав Бенедьо. Поперед усього треба знати, чи взагалі маємо складати складки, чи ні. Ту, бачу, деякі побратими не раді тому. Хотіли би, щоб все осталося так, як досі. Ти бо також крутиш, перервав його мову напівгнівний Матій, котрий досі мовчки сидів коло Андруся, зразу немов думаючи о якихось посторонніх речах, але чим далі, тим цікавіше і уважніше прислуховувався до всього, що говорилося в хаті. Ти не питай, чи то кому приємно, чи неприємно слухати. Знаєш щось дорогого і розумного, і для всіх хосенного, то виїжджай з тим на плац, говори просто з моста. Як побачимо, що твоя рада ліпша від других, то прийдемо, а як твоя буде гірша, то аж тоді можеш нас перепрошати, що дурницями час нам забираєш. По такій досадній заохоті Бенедьо зачав говорити просто з моста. Бо то, зачав він, знаєте, як маємо піти на складки для своєї помочі, то вже треба зовсім усе змінити, не так, як досі було. Карбування всяке набік, головництво набік. При тих словах Бенедьові здалося, що гарячково палаючі очі прийдеволі з темного кута зирнули на нього і пропалюють йому лице своїм їдким палким поглядом, і він сполонівся і похилив лице додолу. Зовсім інакше треба говорити до людей. Не пімсту їм показувати, а рятунок. Розумієся, кривди і злодійства не закривати, але наводити людей на то, щоби в'язалися докупи, бо проти багачів та силачів один одинокий робітник не встоїть, а всі, як зберуться докупи, то, певно, борше зможуть устояти. Зможуть устояти, відозвався знов невірний сень. Рад би я знати, як зможуть устояти. Чи всилують жидів, щоби більше за роботу платили, чи що? А що ж, не могли би всилувати, підхопив живо Бенедьо. А ну, якби так усі змовилися і сказали, не підемо робити, поки нам плата вища не буде. Що би тоді жиди зробили? А й справді. От гадка добра, скрикнули побратими в один голос. Навіть Андрусеве лице трохи роз'яснилося.
А що би зробили, відповів Сень. Напровадили би з усіх світів нових робітників, а нас би нагнали. А якби ми стали лавою і не пустили тих нових, і просили їх, щоби заждали хоч доти, доки наша справа не виграє? Мож би в такім разі повисилати своїх людей і по околишніх селах, щоби там оголосили: до такого часу не йдіть ніхто до Борислава, поки наша війна не скінчиться. «Ура!» – закричали побратими. «То ми рада! Війна з жидами і з дирцями!» «Ну і я гадаю, що така війна ліпша, ніж усяка друга», – говорив далі Бенедьо. «Раз тому, що то війна супокійна, безкровна, а по-друге й тому, що можемо підняти її зовсім одверто і сміло, і ніхто нам за ню нічого не зможе зробити. Кожний скоро щодо того може сказати: не йду на роботу, бо замало платять. Заплатять тільки й тільки, то піду, та й годі». Радість побратимів була дуже велика, коли почули ту раду. А й сам Бенедьо тішився не менше від других, бо та рада прийшла йому до голови зовсім несподівано, в жарі суперечки з Сенем Басарабом. «Ба, добре ти кажеш, війна, перестати робити. Але хоч би й усі пристали на то скажи ти мені, будь ласка, з чого вони будуть жити за той час безроботиці, га? Адже тяжко й погадати, щоби багачі зараз першого дня та пом'якли і згодилися добровільно давати нам більшу плату. Може, прийдеться сидіти без роботи й тиждень, або іще довше. Ну то з чого тоді виживати тільки народа?» Закид був справді важкий, і лиця робітників знов посумніли. Їх свіжо розбуджена надія на таку новітню війну і побіду над багачами була ще дужче слаба і непевна, і зараз за першим закидом почала бліднути. Отже ж то на те треба зробити складки, щоби забезпечитися на таку пригоду. А якби з тих складок набралося вже сума порядна, така, щоби вистачила, возьмім на тиждень або на 2 неділі, то тоді мож робити змову. Розуміється, тих, котрі би не хотіли належати до змови і йшли відтак на роботу, тих зараз чи по волі, чи по неволі за карк та й фуч з Борислава, нехай не псують нам діла. Так само під час безроботиці могли би наші такі люди найматися де на іншу роботу, до лісу, до тесельки, або де тільки щоби не до нафтових робіт. Таким способом ми швидко зламали би тут у жидівську пиху і добилися, певно, ліпшої плати. «Добре, — говорить, — добре. Так треба робити, добра рада», — відзивалися ріпники. Почався живий гамір в хаті, всі нахвалялися, що прикрутять жидів-дерунів нога попри ногу, кожний давав свої ради і не слухав чужих, кожний доповнював і лицював Бенедеву думку, прикроюючи її до своєї вподоби. Один тільки Сень Басараб сидів мовчки на своїм місці і з жалем дивився на ту рухливу громаду. «Що з ними зробиш?» – воркотів він, коли вони готові біче за кожним, хто їм 2-3 красні слова покаже. «Ну, про мене най біжать за тим медівником. Будемо видіти, як їм посмакує. Але я своєї стежки не покину. А ти, побратиме, — обернувся він до прийдеволі, що вже стояв в темнім куті і непевно позирав то на Бенедя, то на гамірливих, оживлених ріпників. Він стрепенувся, коли Сень заговорив до нього, а відтак швидко сказав: і я з вами». «З котрими з вами?» – спитав Грицько Сень. «Бо ту ми тепер, як бачиш, двоякі, чи з ними от, чи зо мною і братом?» «Так, з тобою і братом. Ти чув, що сей про головництво говорив, мов розпеченим ножем мене в серце шпигнув». Але ти знов так дуже тим не турбуйся», – уговорював його Сень тихим голосом. «Що ж такого великого сталося? Адже той собака, певно, заслужив на те.
Ти забув про свою... Ні, не забув, перервав і прийде воля. Певно, що заслужив, 100 раз заслужив. Ну так чого ж ту гристися? Хіба суду боїшся? Не бійся. Комісія поїхала в тій добрій вірі, що він сам упав до ями. Ще жида на кару засудять. Чому яму не заткав, о? Ні. Знов якось гарячково болісно перехопив прийде воля. Не боюся комісії. Що комісія? Мені здається навіть, що якби комісія теє викрила, то мені би легше було. Тьфу, най Бог боронить, ти що таке торочиш? Послухай лишень Сеню, шептав прийде воля, нахилившися до нього і судорожно стискаючи своєю крепкою рукою його плече. Мені здається, що той жидок, знаєш, той, що в ямі погиб, що він не був винен, що то котрийсь другий усе зробив або що. Як? От також щось. Хіба ж він не був при тім? Так, був і сміявся навіть, але чи вже за то смерть, що сміявся? А може, він не робив нічого, а тільки тамтоті? Але відки тобі такі думки до голови приходять, хлопче? Запитався зачудуваний Сень. Впав батько з гори, дідького бери. Погиб той, ну й добре. Але як він не винен, а? Знаєш, як я здибав його і вхопив у руки, і він почув, до чого се воно йде, то так спищав: даруй, життя, даруй. А як в тій же хвилі пхнув його, знаєш, то він тільки зойкнув: не винен. Відтак задудніло, затріщало. Я полетів геть. Але той голос його все за мною, все в мені. Так і чую його. Господи Боже, що я зробив? Що я зробив? Бідний парубок заламував руки. Сень дарма старався потішити його. Йому все здавалося, що вкинений в яму касьєр був невинний. Ну, як той був невинний, то ти поправся, сказав в кінці роззлоблений Сень. І пішли й винних тою самою дорогою. Найневинний дармо не покутує. Ті слова були, мов удар обуха для прийде волі. Оглушений ними, він похилив голову і знов затисся в свій кут, не говорячи й слова. А між тим побратими кінчили нараду. Головна річ тепер, говорив Бенедьо, вербувати людей до нашої компанії. Хто з ким на роботі стоїть, або в шинку здиблеться, або на вулицю розбалакається, зараз і нав'язувати отім. Все розказувати, яка плата нужденна, який рахунок можливий, і складки збирати. Я гадаю, щоби кожний збирав між своїми знакомими, а назбиране щовечора віддавав головному касьєрові, котрого ту нині треба вибрати. Добре, треба вибирати касьєра, гукали всі. Ану, кого би ту на касьєра? Радили то сього, то того. В кінці стало на тім, що нема ліпшого касьєра, як Сень Басараб. Що, сказав неприязно Сень, почувши се, я мав би бути вашим касьєром? Ніколи. Я віднині й зовсім не хочу належати до вас. Ані я, ані мій брат. Не хочеш належати? А то чому? Скрикнули всі. Бо ви ступаєте з тої дороги, на котру раз стали при здоровій застанові. Я своєї дороги не попущуся. Але хто ж яку дорогу зміняє, сказав Андрусь. Ту зовсім нічого не зміняєшся. Що? І ти з ними, відповів понуро Сень. Так, з ними. А присягу забув? Ні, не забув. А ногами топчеш, хоч і не забув. Не топчу, послухай лишень, і не фуріяться. І Андрусь приступив до нього і почав щось стиха говорити йому до вуха, що зразу бачилося не припало йому до смаку. Але чим далі, тим більше випогоджувалося Сеневе лице, і в кінці майже радісно скрикнув він.
О, коли так, то добре, а я дурний і не догадався. Здорові побратими, буду вашим касьєром і надіюсь, що не пожалуєтеся на мене. А тепер ще одно, сказав сильним, радісним голосом Бенедьо, котрий нині раптом з звичайного побратима став немов головою і провідником усіх. Побратими, товариші, ви знаєте, я простий робітник, як усі ви. Виріс в біді і нужді, бідний мулярський помічник і більше нічого. Несподівано й непрошено впала на мене жидівська ласка, і мене Гаммершлях поставив майстром, а далі й будовничим коло нової нафтарні. Дякуватиму не маю за що, бо я го не просив у ласку, а тільки йому ж з того користь, що не потребує окремо будовничого платити. От. А мені дає по 3 ринські денно, як на мене, бідного робітника, то це сума дуже велика. У мене в Дрогобичі бідна стара мати, їй мушу післати щотижня частку свого зарібку, нехай 2 ринські. Другі 2 ринські спотребую через тиждень для себе. Значиться, лишається за кожний тиждень ще 14 ринських. Усе те я обіцяюсь давати до нашої каси. «Ура!» – закричали побратими. «Най же є побратим Бенедьо! Я також обіцяю по ринському на тиждень. Я по 5 шісток, я по 5 шісток. Ось мої 3 шістки, ось мої, ось мої». Бенедьова бесіда, а ще більше його приклад, розбудили у всіх запал і охоту. Сень Бесараб туй таки зібрав на початок дещо грошей, а Прийдеволя, котрий знав крихітку письма і котрого Сеню просив собі за помічника, попризначував столярським оловцем на куснику бібули з тютюну, хто що дав. Весело розійшлись побратими, радісні надії виринали в їх головах з-поза темних теперішніх сумороків, і пестили їх щирі серця, мов схід сонця рожевим блиском, красить пусті каменисті і сумовиті вершини Бескиду. Восени, коли цвіти вже повідцвітали, спать не паде, і жниво пчоляче скінчилося, починається на якийсь час голосне, гамірливе життя в уліях. Пчоли, так як і хрещений народ, скінчивши свою нелегку роботу, люблять погуторити, зібратися купками перед очками та коло затворів, погомоніти та потріпати крильцями. Зразу зовсім ще не можна порозуміти, що воно таке й до чого йде. Ще в улію не сталося нічого нового. Ще кілька пильніших робітниць уперто вилітають щодень на поле, щоби по цілоденнім шуканні вернути вечором домів з невеличким здобутком на лапках. Ще ситі трути гордо побренькують собі, проходжуючися поміж наповнені медові комори та виходячи щодень Божий в полуднє наверх улія погрітися на сонечку, подихати свіжим воздухом, поправити й розмахати неробучі крилечка. Ще бачиться цілковитий супокій, примірна згода в улію. А між тим уже в улію іншим духом повіяло. Пчоли-робітниці якось таємничо шепочуть поміж собою, якось підозрено похитують головками, якось зловіщо стрижуть своїми щипчиками та пручають своїми лапками. Хто його знає, до чого все це і що таке готовиться в пчолячім царстві? От таке саме почало діятися і в Бориславі в кілька день по описаній вище нараді. Хто його знає, відки і як, досить того, що новим духом повіяло в Бориславі. І коли, звичайно, нова хвиля свіжого воздуху найперше і найсильніше замітна в горішніх верствах, то тут здалося зовсім противно. Спідні, густі і сіре верстви перші почули новий повів, перші стрепенулися від нього. І хто його знає, відки і як воно почалося.
Ні з сього, ні з того при корбах, при млинках, при магазинах воскових, по шинках, при горілці, усюди почалися між ріпниками розмови о тім, як то всім тяжко жити, яка тяжка робота в Бориславі, і як жиди без суду, без права, по своїй волі уривають чимраз більше сплатні, кривдять і туманять, і поштуркують, і ще й висміюють обдурених робітників. І ніхто не мов би міг сказати, від кого почалися ті бесіди, бо у кожного всі ті важкі історії здавна глибоко закарбовані були на власній шкірі і стверджені власним досвідом. Раз почавшися, розмови вже ті не втихали, а ширилися чимраз далі, ставали чимраз дужчі і голосніші. Всі люди немов би аж нині побачили своє сумне, безвихідне положення. Не хотіли й говорити о нічим другім, і кожна їх розмова кінчалася болючим, важким питанням. Господи, чи вже ж так нам вічно мучитися? Невже нема для нас виходу? Невже ж не можна тому лиху порадити? Але поради не було ні відки. А розмови, проте не втихали, противно, ставали чимраз голосніші і ріжчі. Люди, котрі зразу говорили о своїй біді рівнодушно, мов о неминучім засуді Божім, при ближчій розвазі і подовших розмовах з знакомими, щирими приятелями та старшими ріпниками або взагалі бувалими людьми, почали переконуватися, що так воно є, що лиху можна би помогти. Але не видячи й не знаючи, як би можна помогти, почали не терпитися, ставали роздразнені, ходили й говорили, мов гарячці, хапали пильно кожне слово, котре могло їм прояснити їх безпросвітнє положення. Аж до найдальших хаток, до найтемніших закамарків доходили ті розмови, розбігалися на всі боки, мов вогонь по сухій соломі. Малі хлоп'ята, лип'ярі, дівчата та молодиці, що в кошарах вибирали віз з глини, і ті заговорили о бідності свого положення, о тім, що конче треба їм деяк радитися з собою і шукати для себе рятунку. І ти тої самої співаєш, говорили не раз старші ріпники, всміхаючися та слухаючи нарікання молодих хлопаків. «От так, ніби нам не така сама біда, як і вам», – відповідали молоді. «Та бо нам ще гірше, ніж вам. Вас і не так борзо відправлять від роботи, вам і не так живо сплатні урвуть, а хоч і виривають, то все-таки вам більша плата, ніж нам. А їсти ми потребуємо так само, як і ви. Але ж хто з вас навів на такий розум, що треба собі який ратунок давати? А хто нас мав наводити? Нібито чоловік і сам не знає, що як пече, то треба прикладати зимного. Та ще й якби то не так дуже пекло. А то, видите, дома голод, не зародило нічого. Тато й мама там десь пухнуть та мруть з голоду. Гадали, чи й хоч ми тут дещо заробимо, що самі прожиємо і хоч їм щось поможемо, а тут от що. І натільки не можемо заробити, щоби самим прожити в тій проклятій ямі. Народу натислося за роботу тяжко, плата мала і чимраз ще меншає, а ту ще злодії, жиди хліба не довозять. Дорожню от яку зробили. До хліба докупитися тяжко. Ну кажіть самі, чи можна так жити? Радше вже або всім відразу згинути, або деяк поратуватися. В таких словах велися, звичайно, розмови між ріпниками, і такі підносилися жалоби з усіх боків. Слова такі мусили трафляти до переконання кожному, хто мав і на своїх плечах двигати чималий тягар власної своєї нужди. Особиста кривда, особиста нужда і грижа кожного робітника переказувалася другим, ставала часткою загальної кривди і нужди, доливалася, мов краплина до бочки, до суми загальних жалоб.
І все те з одного боку давило і путало людей, непривичних до важкої праці мислення, але з другого боку дразнило і лютило їх, порушувало нерухливих та рівнодушних, розбуджувало ожидання і надії. А чим вище настроєні були ожидання і надії, тим більше уваги звертали люди на своє положення, на кожну, хоч і як маловажну подію, тим більше ставали вразливі на кожну нову несправедливість і кривду. Сварки між робітниками а жидами-назірцями ставали тепер чимраз частіші. Жиди ті привикли були віддавна вважати робітника за худобину, за річ, котру можна втурити, де хочеться, копнути ногою, викинути, коли не сподобається, супроти котрої смішно навіть говорити у якимось людськім обходженні. А й робітники самі, звичайно, вибірки з найбідніших, від маленьку прибитих та в нужді заниділих людей з околишніх сіл, зносили терпеливо ту наругу, до якої призвичаювало їх тяжкими товчками від дитинства їх убоге життя. Правда, часом лучалися й між ними дивним способом уцілівші міцні неполамані натури, як от брати Басараби, але їх було мало, і бориславські жиди дуже їх не любили за їх непокірливість і острий язик. Але тепер нараз почало все змінюватися. Найсмирніші робітники, хлопці і дівчата, котрих досі можна було без найменшої унімності кривдити й ганьбити, і ті замість давніх жалібних мін, просьб і сліз ставилися тепер до жидів остро та грізно. А що найдивніше, то те, що в кошарах, де попереду кожний терпів, робив і журився сам про себе, якимось чудом вродилася дружність і співучастя. Всіх за одним за одного, одного за всіми. Ненастанна жива обміна думок, почуття власної недолі, зміцнене й піднесення почуття недолі других виродило ту дружність. Скоро тільки жид причепився несправедливо до робітника, почав ні з цього, ні з того лаяти та ганьбити його, вся кошара обрушувалася на жида, притишувала його то лайкою, то насміхами, то погрозами. При тижневих виплатах почалися тепер чимраз бурхливіші та грізніші крики. За одним покривдженим вступалося 10 товаришів. До них не раз прилучувалося ще других 10 з других кошар, і всі вони юрбою ввалювалися до канцелярії, обступали касьєра, кричали, домагалися повної виплати, грозили і, звичайно, ставили на своїм. Жиди зразу кидалися, кричали, грозили й собі ж, але ж, видячи, що ріпники не уступають і не пуджаються, але противно чимраз більше розп'ятрюються, уступали. Вони наразі ще не признавалися самі собі, що положення стало вже не те, і що може статися грізне. Вони ще, а особливо дрібні й великі властивці, походжали собі гордо по Бориславу, спишна позирали на робітників і радісно затирали собі руки, чуючи, що голод по селах змагається, видячи, що людей з кожним днем більше прибуває до Борислава. Ще вони й не подумували ні о чим, як тільки о своїх спекуляціях. Ще й не снилося їм, що робітники можуть яким-небудь способом перебуркати їм їхні плани і допимнутися серед тої погоні за золотом також і свого кусника. Ще вони спали спокійно і не чули чимраз голоснішого гомону внизу, не чули понурої духоти в воздусі, котра звичайно залягає перед бурею. І скоїлася то та важна переміна серед бориславських робітників несподівано швидко. Аж самі наші знайомі, побратими,
котрі дали перший товчок до тої переміни, аж самі вони були здивувалися, видячи, яким голосним відголосом лунають по Бориславу їх слова. Навіть самі недовірливі з-поміж них, котрі нерадо гляділи на переміну в цілях і роботі побратимства, навіть брати Басараби, видячи, як пильно хапають ріпники їх слова і як живо розвивають їх далі по-своєму, почали щиріше приставати до нового руху. Вони виділи, що Бенедьо і Стасюра правду говорили, кажучи, що треба вийти з дотеперішнього тіснокружкового побратимства і понести своє слово і свою думку між широку громаду. А тепер переконалися, що серед тої громади ґрунт добре приготований під засів такого слова, і що слово то через розширення в громаді не то, що не стратить нічого, але противно набере великої сили. Впрочем, брати Басараби, а за ними й деякі другі завзятіші побратими, не ставали оконечно на тім, що радив Бенедьо, а думали так, що коли б не вдалася Бенедьова рада, а в її удачу вони й тепер ще мало вірили, то тоді можна буде повернути цілу величезну силу збентеженої робітницької громади на інше діло, на те діло, для котрого вони в першім початку зав'язали своє побратимство. Тому-то вони по довшій розвазі не тільки не бадували на Бенедя за те, що своїми радами відвів побратимство від його первісного напряму і попровадив його за собою по іншій стежці, а противно, вони були йому вдячні за те, що мимо своєї відомості він прийнявся єднати для їх цілей більшу силу і прийняв на себе провідництво туди, куди вони досі не осмілювалися ступити. Вони прото взялися щиро працювати для Бенедьових думок, знаючи, що коли б удалося ті думки вповні перевести, то по дорозі зробилось би й те, чого вони бажали. А коли не вдасться Бенедьова думка, то сповнення їх первісної цілі буде тоді ще певніше. Значиться, сяк чи так, а Бенедьо, працюючи для всіх робітників, працював і для них. Зато яке життя, який рух пішов тепер у невеличкій хаті край Борислава, де жили Матій і Бенедьо. Щодень вечорами приходили побратими, по два, по три, розповідали, як іде діло, як приймають ріпники їх слова, як домагаються ради, як виступають проти жидів. Наради тривали не раз досить довго, і перед очима наших знайомих чимраз ясніше виднілася дорога, котрою далі треба ступати. Ще в самім початку, коли наші побратими рішили вербувати до свого побратимства широку громаду бориславських ріпників, вони цілі 2 вечори нараджувалися над тим, як все почати, щоби знайлегше доказати свого і не звернути передчасно на себе увагу. Тоді ще в живій пам'яті були переслідування і арештування поляків, учасників повстання 1863 року, і деякі побратими виразили свій страх, щоби в разі викриття поліція не насіла на них і не обвинила їх о який бунт, а в такім разі і вся робота пропала би ні за що. В кінці Бенедьо порадив так: в першім початку піддавати робітникам свої думки немов збоку, случайно, повільно, а уперто. В кожній розмові будити почуття свого бідного, нужденного положення і заразом показувати всім в дальшій далечині можність поправи. Таким способом, говорив Бенедьо, між людьми прокинеться неспокій, роздразнення, бажання поправи. Одним словом, витвориться серед маси ріпників напруження, котре зручно піддержане і побільшуване дасться у відповідній хвилі повернути раптом із великою силою в діло.
то та рада дуже вподобалася всім побратимам, і вони прирекли за нею поступати. Не пройшло й 2 неділь, а ціль то та була майже вповні осягнена. Робітники по роботі юрбами ходили по Бориславі, гомонячи та нараджуючись. Шинки пустіли чимраз більше, а роздразнення й несупокій між народом чим далі змагалися, і нетерпеливі побратими чимраз голосніше домагалися, щоб уже раз виступити їм одверто і взяти на себе провідництво в широкім робітницькім руху. Але Бенедьо, а за ним і брати Басараби стояли на тім, що треба ще трохи підождати, поки вище й бурхливіще не битимуть хвилі робітницького роздразнення. А хвилі ті, двигані правдивою нуждою і притиском, піддувані зручно пекучо правдивими словами побратимів, били чимраз вище й бурливіше. Простий чоловік – ворог усякого довгого думкування та міркування. Правда, власним розумом не швидко він доходить до ясної конечної думки, томиться довго засівши йому в голові гадкою, але коли вона усядеться і проясниться у нього, зложиться в оконечний, твердий і ясний образ, тоді вже йому не до забавки, не до міркування. Тоді він усею силою свого єстества преться зробити думку своїм ділом. Отак само було й тут. Бачилось би, і невелика річ чоловікові, терплячому щоденну нужду та кривду, прийти до почуття тої нужди і кривди. А прецінь як пізно прийшли до того почуття бориславські робітники. І бачилось би, що такого великого в тім почутті самим безвідраднім та сумнім. А між тим, якого несупокою наробило, яку бурю підняло воно в головах усіх робітників. І швидко з безвідрадного та сумного чуття виродилося грізне завзяття, мимовільна дружність і непокірливість своїм кривдникам. Від слів почало доходити до діл. От одного дня пронеслася по Бориславі вість, що там, а там робітники потурбували в якимось завулку касієра, котрий замість звичайних 2 центів положив собі був брати у робітників по 4 центи касієрного від одної шахти, то єсть від одного 12-годинного робочого дня. То та вість була немов знаком, за котрим швидко по собі слідувало більше подібних случаїв. За кожною вісткою о подібнім случаї росло завзяття і відвага ріпників. Вони вже прямо в очі всяким касієрам, надзірцям та контролерам почали нахвалятися, що не будуть довше терпіти над собою кривди. Страх почав падати на всякі п'явки людські. А коли одного дня пронеслася по Бориславі чутка, що коли один надзірець несправедливо зарахував якусь високу кару ріпникові, а касієр при виплаті хотів йому потрутити ту кару з платні, то ріпники підняли при касі великий крик і гамір, почали жадати перед себе надзірця, щоби витолкувався, за що це таку кару наложив на їх товариша. Надзірець сховався десь, касьєр жартом, щоби їх позбутися, сказав їм: «Ідіть і шукайте його, а як знайдете, то приведіть його сюди за вухо». Ріпники з оглушаючим криком кинулися на всі боки і по хвилі найшли надзірця, почали з ним шарпатися і таки силою, справді за вуха, притягли його до касьєра. Розуміється, привели потовченого, подряпаного і з понадриваними вухами. І хоч кількох ріпників за те заарештовано і заперто в громадськім арешті, то прецінь між ріпниками вість то та наробила великого голосу і шуму, а на жидів кинула чималий пострах. Ріпники того самого таки вечора величезною юрбою під проводом братів Басарабів пішли до Бориславського війта і випросили у нього на волю всіх арештованих,
і величезний сміх радості пішов поміж робітниками. Пісні і погрози загули по вулицях Борислава, увільнених опроваджували від шинку до шинку і поїли, і по 1000 разів допитували їх, як то вони провадили надзірця за вуха до каси. Поки гула п'яна радість по вулицях Борислава, в убогій Матієвій хатині сиділи побратими і радилися, що діяти. Всі годилися на те, що тепер пора, що треба взятися до діла. Скликати збір, говорили всі. І урадили, не видаючи свого побратимства, скликати збір усіх ріпників за Бориславом на Толоці. В неділю, по хвалі Божій, мали там усі зійтися на нараду. Мов громова іскра, так пронеслося на другий день з уст до уст, від ями до ями, від кошари до кошари, від нафтарні до нафтарні нечуване досі слово. В неділю, по хвалі Божій, на Толоку коло Борислава, нарада. Ніхто не знав, що це буде за нарада, над чим будуть радити, хто скликає. Та й ніхто не питався ото. Але всі почували, що це буде велика хвиля, що від неї много буде залежати. І всі покладали великі, хоч і неясні ожидання на ту хвилю. Нарада. Це слово мовчари, які прояснювало вив'ялі збідовані лиця, кріпило мозолисті руки, напростовувало здавна похилені плечі. Нарада, наша нарада. Неслося то голосно, то шепотом по всіх закутках, і 1000 серць нетерплячкою билися, дожидаючи неділі і наради. З нетерплячкою ожидали її й наші побратими, а особливо Бенедьо і Андрусь Басараб. Буря збиралася над Бориславом, не з неба до землі, але з землі проти неба. На широкім Болонню, на Бориславській і Банській Толоці збиралися грізні хмари. Серіпники сходилися на велику робітницьку раду. Всі цікаві на нову, досі нечувану появу, всі повні надії якогось таємного страху, всі згідні в нероз'яреній ненависті на своїх гнобителів, з гамором або шепотом, більшими або меншими купками, з горішнього й долішнього кінця або із середини Борислава напливали вони. Чорні зароплені кахтани, лейбики, сіряки та гуні, такі ж сорочки переперезані то ремнями, то шнурками, то ликом бліді, пожовклі та позеленілі лиця, пошарпані та зароплені шапки, капелюхи, жовняцькі гольмциці, бойківські повстяні кресані та підгірські солом'яники – все те густою, брудною, сірою хмарою вкривало Толоку, товпилося, хвилювало, гомоніло, мов прибуваюча повінь. Що ту довго радити, гомоніли в одній купі. Ту рада одна, жиди світ зуймили, жиди нам жити не дають, жиди голод навели на нарід. Треба нам узятися докупи, не піддаватися жидам, викрикували в другій купі. Добре вам казати, не піддаватися, а як голод притисне, зарібку жить не дасть, тоді й ви опустите хвіст і піддастеся сухій вербі, не то жидові. Голод – велике слово. Мов грізна змора, стояв він у кожного за плечима. І на згадку про голод притихли голосні, смілі крики. До ями кожного, хто над нами збиткується, гомоніли в другім кінці. Та що то з того, угомоні, мов старий Стасюра. Раз що хто вже верже другого до ями, то й піде гнити до криміналу.
Ова, ще хто знає, чи піде, сказав сумовито Матій. А от злодій Мортко вверх мого Іванчика ще й гроші його забрав. І донині ходить по світі та насмівається з хрещених людей. То жид, закричали деякі. Жидові все ввійде. А найби хрещений чоловік зробив щось подібного. Ну. А по-друге, говорив далі Стасюра, 100 збиткуєся над нами, а 1000 обдирає нас по праву, так що й не можна сказати, щоби збиткувався. І чемно, і ладно з вами. На тобі, що тобі належиться, а прецінь притім чує чоловік, що з него шкіру міхом друть. Втім, наша біда. Правда, гомоніли ріпники. Та що то, говорили другі, на то вже, відай, нема ради. Як то нема ради, сказав Стасюра. На кожну слабість зілля є, треба тільки пошукати. А що ж, хіба ж би на наше горе не було ліку? Треба пошукати. На то нас нині, Богу дякувати, зійшлася тільки громада, щоби о тім говорити. Адже ж знаєте, громада – великий чоловік. Де один своїм розумом нічого не вистачить, там громада все-таки борше ладу дійде. Дав би то Бог, щоби ми нині до якого ладу дійшли, говорили ріпники. А час уже великий, біда до кості догризає. Такі і подібні розмови велися по всіх кінцях і по всіх купках. Побратими розділилися і підготовували всюди народ до своїх думок, додавали їм віри в можність поліпшення і поправи їх нужденного життя, зміцнювали їх надію на громадський розум і громадську силу. А поки що все ще нові громади напливали і напливали. Сонечко стояло вже серед неба і пекло немилосердно, піднімаючи хмарою густу, вонючу замороку нафтому над Бориславом. Понад синіючим високою стіною ділом мерещили хвилі розігрітого воздуху. Від річки віяло лагодячим холодом. Ну що ж, пора зачинати раду, вже всі зійшлися, гомоніли робітники з усіх боків. Хто має що говорити, нехай виходить всередину, на оцей камінь, сказав своїм потужним, звучним голосом Андрусь Басараб. Ставайте довкола, зробіть місце довкола каменя, гомоніли ріпники, обступаючи. На камінь виступив Бенедьо. Він не привик говорити перед такою великою громадою і був трохи змішаний. В руці обертав свою шапку і позирався на всі сторони. «Це що за один?» – закричали з усіх боків ріпники. «От робочий чоловік, муляр», – сказав Бенедьо. «Ну, то говори, що маєш говорити». «Я й небагато що маю говорити», – сказав Бенедьо, потроха осміляючись. «Я тільки-то хотів наразі сказати, що кожний без мене знає. Біда нам, робочим людям. Працюємо тяжко, ночі не досипляємо, вдень і відітхнути не маємо коли, мозолі на руках набиваємо. Старі ще не злізли, а вже нові наросли, і що нам з того? Кажуть, гірко заробиш, солодко з'їш, а ми чи багато солодко в'їмося. Гірко заробляємо, то правда, але ще гірші наші вжитки. Та й то більше мліємо голодом, ніж ситості зазнаємо. Та й ще й коби хоч не збиткувалися над нами, не кривдили, не зневажали нас на кожнім кроці. А то самі видите, яка нам повага. Робочий чоловік у них і за худобину не вартує. Правду говорить, за худобиною, за псом більше стоять, як за бідним чоловіком. Гей, чи то Бог дивиться на то-то? Та ще й розважте, говорив далі Бенедьо, на кого ми працюємо, хто з нашої роботи користь має. Жиди, властивці.
Бідний ріпник сидить по 6, по 8, по 12 годин у ямі, в замороці та смородах, мучиться, гепає та копле штольні попід землю. Другі робітники стоять при корбі, при млинку і крутять, аж їм мозок у голові крутиться, і послідні цомоги з них тягне. А властивці продають воски й нафти і збирають тисячні суми, і панують, будують доми муровані, вбираються та їздять в каретах та бризкають болотом на бідного чоловіка. І слова доброго від них ніколи не почує. От на кого ми робимо і яку подяку ми маємо за то. Най їх Бог покарає за нашу працю й за нашу нужду, гукнули ріпники з усіх боків. Так-то воно то так, говорив далі Бенедьо по короткім передиху, що най їх Бог покарає. Але то ще хто знає, чи Бог схоче їх покарати, чи ні. А по-друге, хто знає, чи нам від того буде легше, як їх Бог покарає. А ту видимо, що Бог якось більше любить нас карати, ніж їх. От і тепер покарав Бог наші села голодом, а тут, в Бориславі, жиди прийнялися й собі ж нас карати. Плату вменшують щотиждень, і ще як хто поважиться допоминатися, то гандлять у очі. Іди собі, кажуть, коли тобі кривда, а я 10 найду на твоє місце за таку саму плату. То погадайте ж собі самі, що ту нам поможе – здаватися на кару Божу. Я гадаю, що ліпше так робити, як говорять наші люди. Бога взивай, а рук прикладай. Кара Божа, кару Божу, а нам треба собі братися докупи і радитися, як би ту власним заходом з біди вигарматися. Ба, втім, то й штука, як вигарматися, коли ми бідні й помочі нівідки не маємо, крикнули робітники. Ну, я то наказу не можу дати ніякого, сказав Бенедьо, але коли б ваша воля послухати, то я сказав би вам, яка отім моя гадка. Говори, говори, слухаємо, загули ріпники. Ну, коли говорити, то буду говорити. Правду ви кажете, що помочі нам нівідки не надіятися, бо хто ж нині хоче помагати бідному робітникові? А впрочем, хоч би й схотів помочи одному, то не зможе помочи всім, такій величезній громаді. Тут тільки ми самі дружньою силою можемо собі помочи. Ми самі? А то як? Далися чути недовірливі голоси. Правда то є, сказав Бенедьо, що на тепер не зможемо собі цілком помочи. Бо яка поміч можлива, коли чоловік працює на себе, робить, а другий його працею користується? Поки вся наша праця не буде йти на наш хосен, поки нам добра цілковитого й не буде. Але дрібку, що то підратуватися чень зможемо. Ота дивіть, кілька разів трапиться чоловікові остатися без роботи. Ходить чоловік, як загорілий, мечеся, мов у гарячці, сюди й туди, а роботи годі дістати. Мліє чоловік з голоду, іде до жида і напрошується на яку-будь, хоч би й на найпоганішу роботу, щоби тільки з голоду не згинути. Ну, видите, а якби так, як ми, кілько нас то є, обов'язалися щотиждень по виплаті складати нехай по центові, нехай по 2, то почисліть самі, яка би була сума з того вийшла, га? Якби нас найшлося таких 1000, то нікому би той цент не впався так тяжко і не затяжів би на кишені. А з того щотижня зібралась би така сума, що можна би на несподіваний случай запомочи 10 людей. Правда є, загомоніли робітники. Невелика то підмога, правда, говорив далі Бенедьо. Але вважайте лишень, що це знов не буде й така мала поміч, га?
бо вже як так на якийсь час заратуєшся чоловіка чи ринським, чи півтора, то він не буде потребував іти до жида і кланятися йому, а набиватися до роботи на яку-небудь мізерну платню, не буде мусив знижувати платню другим робітникам. А те, що йому дасться, він може поволеньки та потрошка виплатити назад, скоро тільки дістане ліпшу роботу. Таким способом наша робітницька каса не тільки що не вменшилася би, але противно все би більшіла. Ріпники стояли мовчки і розумували. Зразу діло видалось їм справді немов і хороше, і всі готові були відразу приступити до нього. Але швидко далися чути закиди. Що з того, говорили деякі ріпники, ну нехай би й так. Ми будемо складати, а хто з того буде користати? Буде так, як по селах, де є каси громадські. Богачі повизичують гроші, користають з них, а бідний тільки складати мусить, а хісна з них ніякого немає. Або ще одно, виберемо касієра, розуміється, також ріпника, як і всі ми, ну. А хто нам заручить, що він грошики не возьме і не втече? Бенедьо слухав тих закидів супокійно. Думав я над тим також, і от що видумав. Насамперед страху нема, щоби користали з наших грошей самі богачі, бо між нами багачів нема, усі ми бідні. А по-друге, ми не жиди, гроші на процент зичити не будемо, а будемо видавати тільки в разі правдивої нужди, слабості, безроботиці, то, значиться, будемо помагати там, де вже для кожного очевидно, щоби помочи треба. Хто після зможе, той віддасть нам і наложить видаток. Ну, а хто не зможе, ну, того також не повісимо. А з касієром, я гадаю, найліпше буде ось як зробити. Якби нас знайшлося багато таких, щоби приступили до тої каси, то при кожній кошарі або при кількох сусідніх кошарах ви собі самі вибирайте свого касієра, такого, що вже ту в Бориславі робить раз у раз і котрого добре знаєте. Такий касьєр міг би збирати гроші тільки з тих кошар, котрі його вибрали. А знаючи, кілько в них людей робить, а кілько зобов'язалися платити, дуже легко кожний може знати, кілько касьєр має грошей у себе. Скоро би один в чим не сподобався, можна вибрати другого. Ті самі кошари, що мають одного свого касьєра, мали би обов'язок підпомагати потребуючих з-поміж себе. Отих вони найліпше будуть знати, чи хто і кілько потребує. Так-то, але, загомоніли робітники, так, то все буде касьєр у нас під оком, а як їх буде багато, то у кожного сума буде невелика, то й менша спокуса до циганства. І навіть якби вся тута сума пропала, то й себе страта була невелика. На то можна згодитися. Позвольте, ще не конець на тім, говорив Бенедьо. Хто знає, може часом трафиться потреба такої підмоги, на котру не вистачить средства з одної кошари. Може трафиться зробити дещо такого, щоби було придали для добра всіх бориславських робітників. Ну а на то треба би більше грошей, більшої каси. То я гадаю зробити ось як. Кожній такій частковій касі, що була би при одній або кількох сусідніх кошарах, усі гроші, які будуть впливати, поділити на 3 части. 2 такі третини лишали бися при кошарі на часткові запомоги, а 1 третину давалось би до одної головної каси. З тої каси вже не міг би видавати ані касьєр, ані одна кошара, а тільки цілий збір бориславських робітників, розуміється, тих, що платять до каси. З неї видавати якнайменше, а громадити гроші для більшої спільної потреби. А яка ж би то могла бути така потреба, питали ріпники.
От як я собі отім думаю, сказав Бенедьо. Як бачите, тепер жиди так дуже впевнилися, що нас багато, що голос жене робітників чимраз більше до Борислава, що не питають, чи можна нам продихати, чи ні, а знижають плату раз у раз. І не перестануть ще далі знижувати, доки не впівнемося за собою. Гей, чи ми не впоминалися, що то поможе? Ба, постійте, я вам скажу, як би то впоминатися. То певно, що говорити їм чи добром, чи з погрозою, та ні на що не здасться, не послухають. Треба не грозити, а зробити таке, щоб вони й не отямилися, відкиса на них упало. От що треба зробити. Всі кілько нас тут є, і ті, котрих тут нема, одним словом, усі разом, одного поранку, кожний при своїй роботі, приходимо і кажемо: годі, не будемо робити, не можемо робити за таку малу платню, волимо сидіти дома. Доки не буде більшої платні, доти й пальцем не кинемо. І, сказавши те, всі додому. Ріпники аж роти порознімали з диву, почувши таку раду. Ба, та як же се покинути роботу? На час, доки жиди плату більшу не дадуть. Але ж це може потривати довго? Дуже довго воно не потриває. Адже ж уважайте, жиди поробили з різними купцями контракти. На той час достати чи тільки воску, тільки нафти. А як на час не постачать, то їм втрата буде 10 раз більше, ніж то та надвишка на вашій платні. А самі до ям не полізуть. Потримаються, може, кілька день, та й мусять таки до нас прийдіти, поклонімося. Але ж вони собі наспроваджують інших робітників. То й треба нам так зробити, щоби не поспроваджували, вислати відси людей на всі околичні села і розпустити такий наказ, щоби на такий час ніхто не йшов до Борислава, бо таке там робиться. А як мазурів спровадять, то не пустити, хоч намовою, хоч силою, а не пустити. Та се то би можна. Але як же нам прожити за той час безроботиці? Отож-то, на того я би гадав зложити таку головну касу. А жиди змовляться і хліба не довезуть, схотять нас виголодити. Ми й купувати від них не будемо. Як у нас будуть свої гроші, то собі спровадимо самі з міста ще за танші гроші. І гадаєш, що з того буде нам поміч, що підвищать платню? Я гадаю, що мусять. Скоро тільки ми вдержимося твердо. Але таку громаду народа виживити, то треба величезної суми грошей. Можемо на час безроботиці одну часть людей відправити на села або де й до міста, до других фабрик, або де що менше було тягару. Та й то не пориватися до такого великого діла, поки у нас не буде досить грошей, щоби можна було продержатися хоч тиждень. І заки зачнем, то попереду уладити все порядно, і людей по селах розіслати, і хліба настарати, і всего. Але то отім буде ще час поговорити. Тепер скажіть, чи пристаєте на то, щоби у нас були каси, і часткові, і головна каса? Пристаємо. А на то, чи пристаєте, щоби 2/3 лишалося в часткових касах, а 1/3, щоби йшла до головної каси? Ні, най 2/3 йде до головної каси. Волимо давати по 2 центи, а щоби тільки нам усім швидше яка полегкість вийшла. А до головної каси я би гадав вибрати до заряду 3 людей, котрих добре знаєте і котрим можете завірити. А головна річ, щоби каса була в такого чоловіка, що ту має яку свою посілість. Ба, а де ж ту такого найти,
коли всі ми зайшлі, бідні. Я знаю такого чоловіка, старого Матія, що у нього ту своя хатина. Я би гадав, що найліпше касу у нього помістити. І то так, щоби кожний частковий касьєр міг кожного часу прийти і перерахувати, що і відки є в касі, і оповістити отім своїх людей. 2 другі при головній касі мали би щотиждень ходити по кошарах і збирати гроші. Таким способом усе було би безпечніше, що ніхто ані не оциганить нікого, ані собі грошей не присвоїть. Чи пристаєте на то-то? Пристаємо. А де є той Матій? Хочемо видіти його, закричали деякі, котрі не знали Матія. Матій виліз на камінь і поклонився громаді. Ти що за один? Закричали до нього. Ріпник, люди добрі, у тебе є своя хата. Своя не своя, а так, якби своя. Моєї невістки хата, але вона в службі, не сидить тутка. А приймешся, щоби у тебе була наша каса, і щоби ти мав нам за неї давати відповідь. Як перед Богом і своїм сумлінням, так і перед вами. Коли ваша воля на то, я готов послужити громаді. А впрочем, вас тут половина знає мене. Знаємо, звалися многі голоси. Можна покластися на нього. Ну, а кого ж на других людей касієрів вибирати, питали ріпники. Вибирайте, кого знаєте, а наймім таких, щоби могли добре бігати, сказав Бенедьо. Будь ти. Ні, я не можу. Слабовитий, як бачите, та й зайнятий надто при роботі, не зможу бігати. А що зможу, то без вашого вибору буду робити. Засим Бенедьо подякував громаді за послухання і зліз із каменя. Почався шум і гамір між ріпниками. До Бенедя тислися ріпники, щоби стиснути його за руку, глянути йому в лице і голосним, щирим словом подякувати за добру раду. Між тим робітники швидко згодилися вибрати за 2 других касієрів Прийдеволю і Сеня Басараба. «Дякуємо за вибір і за вашу добру віру», – гукнув Сень до громади. «Постараємося добре послужити нашій загальній справі. А тепер, хто що може, прошу скинути по центові, по 2, щоби наша каса від початку не стояла пусто». «Ура! По центові до каси!» – закричали робітники. «Скидайте кожний по центові, але кожний!» – сказав Матій. «То таким способом, порахувавши, будемо знати, кілько нас тут є». Пристали й на то, і коли зібрано гроші, начислили 35 ринських. «Півчетверта тисяча нас зійшлося!» – крикнув Сень Басараб. «В касі нашій 35 ринських, а чи тяжко нам прийшло скинути тільки суму?» «Що то за сила, громада?» – говорили між собою ріпники. «Добре то якийсь казав, громада плюне поразу та й одного потопить». Гамір змігся, але бувся вже не понурий, тривожний гамір прибитої безрадної маси. Це був веселий гамір пчіл, що й для них настала весна, і зацвіли цвіти, і ожила надія щасливішого життя. Діла йшли дуже добре. Леон Гаммершлях ходив землі, не дотикаючи, з гордості і радості. Все йому вдавалося щасливо, і хоч це був тільки початок головного діла, то вже той початок віщував добре про вдачу цілості. І так поперед усього від воскової спілки з Росії Леон одержав ось яку звістку. Постачайте церезину, коли можна ще й перед контрактовим терміном.
Спілка уладила щасливу штуку. При помочі, знаєте, звісних тутешніх способів нам удалось заключити з Святим Синодом контракт на доставку церезини до церквів православних. 100 тисяч кавцій зложено. Ждемо від вас вісті, коли буде готов перший ладунок. Прочитавши туту звістку, Леон мов на крила піднявся. Значиться, діло уґрунтоване міцно і тривко. Він зараз же затим рушив до Борислава, щоб глянути, як стоїть будова фабрики. По дорозі він дуже бідкував, що будова ще аж через тиждень має бути готова і ще не можна так-таки відзавтра зачати фабрикації воску. Що ціла то та фабрикація була властиво контрафакцією, обманством, про це Леон ані крихти не думав. Почуття справедливості у нього було взагалі дуже неясне, а вже ж того почуття, що існуючі устави і приписи державні обов'язують в чим-небудь усякого горожанина, сього почуття у Леона, як і взагалі у наших жидів, ледве чи був і слід який-небудь. За уладжуванням усяких біжучих діл в Дрогобичі, особливо за клопотами при закупуванні сирого воску земного від різних дрібних властивців, Леон уже більше як тиждень не заглядав до Борислава і не знав, що як там діється. Він у всім покладався на Бенедя, переконавшися вже попереду, що діло своє він робить совісно і добре. Але як же здивувався Леон, коли, приїхавши до Борислава, побачив, що при новій будові робітників нема, крім кількох, що докінчували побивати дах. І коли Бенедьо вийшов супроти нього з заявленням, що його діло вже скінчене, будова вповні готова, і остається тільки йому оглянути все доочне і відпустити його. Леон сам не знав, що й казати на таку радісну несподіванку. І коли б Бенедьо був пан будовничий, а не простий робітник і недавній помічник мулярський, він був би обняв і вицілував його з великої радості. Значиться, щастя незмінно всміхається йому. Значиться, воно підслухує його таємні думки і бажання, і, мов коханка, біжить наперед нього, щоби вмиг ока сповнювати їх. Радість широко розлилася по Леоновім лиці. Він почав дякувати Бенедьові і пішов з ним оглядати будову. Вона стояла перед ним у всій своїй показності. Довга-довга, низька, з невеличкими дверима і віконцями, позираючими де-де, мов присліпуваті злодійські очка. Два височезні комини стриміли до неба. Довкола будови був досить обширний плац, обведений височезним парканом, з широкою брамою для в'їзду і вузенькою хвірточкою обіг для проходу. Плац був гладко втолочений, ями вапнярки були позасипані, навіть обширна шопа для робітників і для складу нафабрикованого воску була готова. Стіни не білені, ані тринковані, червонілися ясно-червоною краскою. Словом, усе було як треба, аж Леонові серце радувалося. А до середини він і не йшов оглядати. До сього, сказав, треба привезти мого майстра-нафтарника, він буде найліпше знати, чи так усе зроблено, як треба. Рури і кітли, і всі прилади, замовлені в Відні, вже надійшли були і стояли на плацу в величезних паках. Леон не дав відіхнути ні собі, ні коням, сей час же погнав назад до Дрогобича, щоби привезти Шефеля. Бенедьо за той час мав прилагодити робітників, котрі б за проводом Шефеля нині ще поставляли і повмуровували кітли та машини. Приїхав і Шефель. Оглянув нутро фабрики, розмірив, що, як і куди, і висказався дуже похвально о будові. Леон ходив слідком за ним та тільки поцмокував і руки засукував. Бенедьо тим часом з нанятими робітниками порався на подвір'ї коло машин,
розбивав дошки та пачки, розмотував перевесла та шнури і приладжував дерев'яні вали та гереги, щоби затягнути все те, куди треба, досередини. До пізнього вечора тривали в новій фабриці стукання та брязкоти. Все уставлювано і утверджувано машини. Де треба було проробити більшу дірку в мурованій стіні для вставлення рури, де треба було підмурувати котел до належного становища, Шефель примірював і запоряджував, а Бенедьо за спів з робітниками виконував його запорядки. В кінці, з настанням сумерку, все було готове. Леон і Шефель ще зосталися всередині фабрики. Світло невеличких воскових каганців михкотіло та сарахтіло, відбиваючися сотнями іскор в блискучім череватім кітлі з полірованої міді. З кутів піднімалися бовдури пітьми, звисали з дерев'яної голої стелі, немов грозячи привалити собою тих кілька слабо блимаючих точок. «Так завтра зачнете?» – спитав ззаду Леон, поблудивши очима по тих темніючих просторах, по тім гнізді, в котрім мали вигрітися і виклюнутися його золоті сни. «Зачнеться», – сказав Шефель. «А робітники готові?» «А, правда, робітники», – сказав Леон. «Ну, будуть і робітники. Тепер того зілля в Бориславі досить». «А тільки знаєте, – сказав Шефель, – наше діло теє-то не зовсім ясне. То треба вам постаратися о кількох, принаймні 3 робітників таких, на котрих би зовсім можна спуститися. То є, щоби не розбалакали, не наплели що. Тих би умістити треба в головнім відділі дистилярні, в хімічній коморі, де, знаєте, оконечно вироблюється церезина. Щоби прочі робітники думали, що це проста парафіна. Ото постарайтеся. Міркував Леон, 3 робітників, на котрих би можна зовсім спуститися. Правда ваша, треба пошукати. Та тільки то штука, з-поміж того зброду винайти таких робітників. Тим часом на подвір'ї нової фабрики зібралися робітники довкола Бенедя. Вони ждали на Леона, щоб одержати від нього решту плати і подякувати йому за роботу. Місяць піднімався на погіднім небі, де десь за білої напівпрозірчатої мряки поблискували млявим світлом золоті зорі. Робітники посідали на каменях та у різках з дилиння й балакали. Глухий гомін їх розмови йшов на поле і мішався з срібним шепотом річки, що тою обіч булкотіла по камінні. Звісна річ, бесіда йшла про одно – про недавній робітницький збір, про складки й будущі надії. «По правді, кажу вам, – говорив Бенедьо, – диво сталося з тутешнім народом. Коли я перед місяцем прийшов до Борислава і почав допитуватися, чи трібували вони як-небудь рятуватися, то всі або головами похитували, або сміялися з мене. А нині самі видите, як усі, старе й мале, тиснуться до складок. Адже досі вже маємо 150 ринських в одній тільки головній касі. 150 ринських, – повторив з розстановкою один робітник. Ну і що ж? Для одного була би це підмога, але для тільки 1000 що то значить? Правда, що мало значить, – говорив Бенедьо. Але ж бо вважайте, що ще тижня нема, як почалися наші складки. За місяць ще не назбирається хоч 500. Ну, а з 500 мож зачинати то, що ви загадали. О, треба добре обрахуватися з силою і з грішми, – сказав Бенедьо. Числячи на прожиток одному чоловікові лиш 1,5 ринського на тиждень, числячи далі, що безроботиця потягне тиждень і нам прийдеться пригодовувати через той час лиш 1000 люда, то в касі мусить бути на те найменше 1500 ринських. Найменше, кажу, бо крім прожитку будуть ще інші видатки. 1500 ринських, – скрикнули в один голос робітники. Господи милосердний, коли ж ми таку суму зложимо?
Та за той час половина нас ту голодом перемре, а з селів 10 тисяч нових прибуде. Що ж робити, сказав сумно Бенедьо. На то вже, бачу, нема ради. Більше ж складок робити не мож, бо й так жиди уривають нам на кожнім поступі. А як дізнаються о наших складках, то ще більше будуть уривати. Треба стояти при своїм, складати і терпіти ще хоч 3 місяці. 3 місяці! Хто знає, що за 3 місяці може статися? Замовкли робітники, і сум заляг невеличку гомонячу громадку. Бенедьо важко похилив голову додолу. Він і справді почував, що діло пекуче, що найбільша сила сього люду лежить в його хвалебнім розбудженні, і що не покористуватися тим розбудженням значить випустити з рук головну пружину діла. А що ж було робити? Грошей не було, щоб зараз зачати змову. Приходилось все-таки чекати. А ту й ще одна річ, промовив знов Бенедьо, прокинувшися з задуми. Мені прийдесь вертати до Дрогобича. До Дрогобича? А то пощо? Скрикнули робітники. Ну, пощо? Ту моя робота, як видите, скінчилася. Шукайте іншої. Або ж ту без мене не обійдеся. Правда, жаль чоловікові покидати таку справу, над котрої заснуванням трудився і думав. Ну, та й не покидайте. Все певно, що треба б не покидати, коби тільки спосібність була. Робітники почувалися добре, а навіть і в Бенедя прокидалася не раз то та думка, що без нього ціла справа могла би легко зійти на фальшиву дорогу і через те зовсім і не вдатися. Він почував, що в кожній новозложеній для нових і непривичних цілей, свіжо зорганізованій громаді, багато і дуже багато залежить на привітці, на його особистім впливі і пораді. Правда, він почував з другого боку аж надто добре безсильність і своєї думки, і був переконаний, що не спіткайся він в Бориславі з побратимством і з такими тверезо мислячими людьми, як Матій і Стасюра, він сам не був би, певно, дійшов до того, до чого тепер дійшов. Взаємне співділення всіх часток тут було аж надто сильне і виразне. Але іменно для того почував Бенедьо, що вирватися з того круга взаємних співділень значило б зашкодити кожній часті зосібна і всім взагалі. Але вп'ять-таки, що тут робити в Бориславі, коли не буде роботи для нього? Але доля готовила йому поміч такого боку, з якого він їй зовсім не надіявся. З середини фабрики вийшов Леон в супроводі Шефеля. Оба вони наблизилися до робітників. Робітники повставали. «Ну, люди», – сказав голосно Леон, – «робота ваша скінчена і добре скінчена. Дякую вам за пильність вашу». «І ми дякуємо пану за роботу», – закричали робітники. «Та най Бог дасть щасливу годину». Дай Боже», – сказав радісно Леон. «А тепер що ще кому належиться, щоби ми чисто розсталися?» Почалася виплата. Бенедьо стояв обіч. Коли виплата скінчилася, Леон наблизився до нього. «А вам, пане майстер, дуже дякую і за роботу, і за швидке скінчення, за все. Дуже би не рад з вами розстатися, але тепер за те, що ви таку мені нині зробили радість, прийміть від мене оце на пам'ятку». І він втиснув руку Бенедьові, обвинених папірцем 10 ринських самим сріблом. «От зараз буде в нашій касі 160 ринських», – подумав собі Бенедьо, приймаючи з подякою Леонів дарунок. «І ще прошу вас», – сказав на закінчення Леон до Бенедя, – «зайдіть зараз до мене на мою квартиру. Я маю з вами де о чим поговорити». За цими словами Леон і Шефель пішли. За ними вийшли робітники. Бенедьо остався, щоб позамикати всі двері й брами,
і відтак пошкандибав за Леоном, роздумуючи, що такого він має йому сказати. По дорозі він вступив до хати, застав там Матія і положив на його руки до робітницької каси 10 ринських сріблом, котрі дарував йому Леон. «Що би я вам сказав?» – заговорив до нього Леон, коли Бенедьо прийшов на його квартиру. «Ви, як бачу, чесний чоловік і порядний робітник, і я, як кажу, не хотів би з вами розстатися. А мені тут до моєї нової нафтарні якраз потрібно кількох чесних і щирих людей до одної і то не дуже тяжкої роботи. Так от, що хотів я вам сказати. Чи не схотіли би ви, сли вам у мене робота не сприкрилася, остатися й надалі? Але яка ж це буде робота? Прецінь мулярська вже скінчена? Ні, не до мулярської, а так, до нафтарської привозку, сказав Леон. Але чи зумію ж я робити ту роботу, коли досі при ній не був і не знаю, як, що і де? Спитав Бенедьо. Що то вмієте, сказав Леон. А простий хлоп-робітник більше вміє, а прецінь робить. Тут нема що вміти. Пан директор покаже вам усе. А я й кажу вам, ту не вмілість ходить, а ото, щоби чоловік був щирий і сумлінний, та щоби, розумієте, щоби... Леон затявся якось на слові, немов вагувався чогось. Щоби, кінчив він по хвилі, не розговорив ніде, що і як робиться у фабриці. Бо, видите, ту секрет невеличкий. Мій директор вигадав новий спосіб фабрикації воску. То не хотів би, щоби того розголошувалося. Та воно то так, проговорив Бенедьо, не знаючи, що ліпшого сказати. Бо то, видите, торочив далі Леон, нас такі люди погані, скоро що, зараз перехоплять. Та й що з того, їм зиск, а мені втрата. То я для того хотів би, але ж бо то тяжко буде. Нехай, що я не скажу нічого нікому, але ж по фабриці, крім мене, ченджеробітників буде багато. Не всі потребують усе видіти і знати. В цілій фабриці все буде робитися так, як по других фабриках, а тільки буде одна така комора окрема, і в ній буде трохи інакше. Там буде директор, і в ній треба буде пару робітників йому допомочі. Що ж, можу на вас надіятися? Та що, сказав Бенедьо, ледве можучи скрити свою радість. Про мене? Сли лиш потрафлю, то буду робити. Мулярської роботи тепер і так трудно напитати. Буду трібував ще й нафтарського ремесла. А за то, щоби через мене вас секрет не видався, за то будьте певні. Ну, сказав, усміхаючися Леон, я й сам то знаю, що ви не такий чоловік. Але знаєте, коби то ще кількох, хоч би 2-3 таких, як ви. От ви ту робили, пізнали дещо робітників. Може би ви ліпше могли дібрати до себе таких людей, яких мені треба. Я вам то дармо не схочу. А ще одно. Перша річ, розуміється, плата. Знаєте самі, то вже не мулярська робота, такої самої плати, як досі, не можу вам дати. То розумієшся, сказав Бенедьо. Кравця, шивця не можу одним ліктем міряти. Отож то. А ще видите, як тут тепер у нас. Робітника напхалося, плату всюди знижують, бо розуміється, що мені за інтерес платити дорожче, коли я можу того самого робітника мати за дешевшу плату. Але з вами то інша річ, розумієте мене? Тож я вам і тим другим, що будуть разом з вами робити, в окремій коморі, обіцюю по ринському денно. І то наперед прирікаю, що зниження ніякого вам не буде, ані касьєрного не маєте платити. Чи пристаєте на таке? Бенедьо стояв і надумувався. Волів би я, сказав він по хвилі,
щоби ви самі вибирали собі й прочих людей до своєї окремої комори. А так виберу я, а потім станеться що-небудь такого. Знаєте, чоловік на чоловіці все може помилитися. Ну, а мені буде вся відповідь. А на роботу і на плату нехай і так. Я пристану. Ні, наставав Леон, і товаришів собі доберіть. До прочої фабрикації вистачуть які-небудь люди, а тут треба вибрати. А ви їх то ліпше можете знати, на кого можеш спуститися, аніж я або директор. Про мене, сказав Бенедьо, нехай буде й так. Постараюся дібрати 3 людей, котрим мож буде завірити. А відколи зачинається робота? Зараз від завтра. І то, вважайте, треба форсувати як можна й борше. Віск уже замовлений. В окремій коморі будете і прасувати, і пакувати його. Що це за штука така може бути? Думав сам собі Бенедьо, ідучи сумерком Бориславською улицею від Леона додому. Вигадав новий спосіб фабрикації і боїться, щоби робітники не видали його. Нібито робітник на тім розуміється. А впрочем, побачимо, що то таке буде. А добре сталося. Ні з цього, ні з того лучилася робота, та й не злий заробок. Є при чим остатися в Бориславі й надалі. Та й до каси все-таки й від мене щотижня вплине хоч 4 ринські. А ще 3, котрих би ту 3 вибрати. Бенедьо довго думав над тим, котрих би 3 вибрати, але якось не міг зважитися. Він постановив собі поговорити отім з Матієм. Бенедьо рад був би вибирати всіх 3 із побратимів, але Матій відраджував, боячися, щоби в разі чого се не звернуло на них якого підозріння. І так, говорив він, жиди тепер перетривожені нашим збором. Певна річ, що між робітниками найдуться деякі, котрі доповідять жидам, що і як ми радили. Ну, а скоро так, то певна річ, що жиди зачнуть нас шпигувати. То щоби яка така купа побратимів робити буде разом, щоби се деяк не навело їх на який слід або що. Бенедьо відповів, що воно то можлива річ, що жиди будуть відтепер шпигувати їх. Але він не видить, чого б тут боятися. Чого б не викрили побратимства, хоч би навіть побратимів кілька робило прикупі. Адже ж у ділах своїх вони не потребують говорити наголос при чужих людях. Впрочем, додав Бенедьо, не в тім головна річ, кого вибирати, але в тім, щоби взяти тих із побратимів, котрі іменно тепер не мають роботи. А таких якраз було 2 – Деркач і Прийдеволя. Отже, Бенедьо побіг шукати їх, щоби замовити їх до фабрики Гаммершляга, а на 3-го вибрав собі одного чесного ріпника, котрий хоч не належав до побратимства, але дуже живо зайнявся свіжо піднесеною думкою робітницьких кас, і котрого побратими жартом прозвали «побігайком» за його невтомну рухливість і готовність бігати від ями до ями, чи то для збирання складок, чи й так для притягування щораз нових людей до робітницької спілки. А Леон Гаммершлях, згодивши Бенедя, накинув на себе легке пальто і вийшов на вулицю пройтися та розмовитися з деякими знакомими властивцями, котрі, звичайно, в ту пору проходжувалися вулицею. Швидко його окружила громадка жидів, стискаючи його руки і желаючи йому щастя з нововибудованою фабрикою. Далі почалися розмови про всякі біжучі діла, котрі найбільше занімали жидів-капіталістів. Звісна річ, поперед усього почали деякі розпитувати Леона, як стоять такі курси, чи не потребує ще більше воску, як багато думає вироблювати тижнево парафіни в своїй фабриці, а коли у всім тім цікавість їх була заспокоєна, зійшла бесіда на бориславські новини. «Ох, Бог над світом,
сказав, важко зітхаючи, низький, а грубезний жид Іцек Баух, один з дрібних властивців кількох ям. Ой, що тут у нас діється, що тут у нас діється, то аж розказувати страшно. Ви не чули, пане Гаммершлях? Ох, бунтація та й годі. Чи я то віддавна не казав? Не давати тим поганцям, тим опришкам, не давати їм такої високої платні, бо як собі розберуть, то будуть гадати, що їм ще більше належиться. А тепер видите, самі видите, що по-моєму стало. Та що таке? Що за бунтація? Спитав недовірливо Леон. Клянусь, сопів далі Іцек Баух, прийдеться швидко всім чесним гешефтманам утікати з Борислава. Клянусь. Бунтуються робітники, чимраз остріше ставляться до нас, а в неділю, ми вже гадали, що то буде наш послідній день. Що зараз кинуться різати. На толоці тільки їх зійшлося, що тих круків на скітнику. Ми всі з переляку трохи не померли. Ніхто, розуміється, не поважився приступити, бо були би порозірвали накусники, адже, знаєте, дикий нарід. Що вони там говорили між собою, того не знаємо і довідатися не мож. Я питав своїх банюсів, говорять, ми так собі гагілки грали. Брешуть бестії. Ми виділи добре з даху, що один виліз на камінь і довго щось говорив, а вони слухали, а далі як загонять, віват, страшні річі. Але ж я у всім тім не виджу нічого страшного, сказав гордо усміхаючись Леон. Може, й направду гагілки грали? Ох ні, говорив далі Іцек Баух. Уже я знаю, що ні. І повертали відтам такі веселі, співаючи, а тепер між ними якісь змови, якісь складки. Клянусь, буде лихо. Я все ще не виджу, зачав було знов Леон, але другі жиди перебили його, підтверджуючи вповні слова Іцека Бауха і додаючи ще від себе багато подробиць. Треба сказати в честь бориславським робітникам, що вони зразу добре порозуміли свою справу, і бодай по той час нікотрий з них не зрадив жидам, яка була ціль їх сходин і що ураджено на їх раді. Впрочем, може бути, що й далеко не більша часть робітників чула та розуміла все доразу, що й до чого було ураджено. Ті, котрі розуміли, не висказували сього жидам, а ті, що не розуміли, то й не могли їм багато цікавого сказати. То тільки дізналися жиди, що поміж робітниками робляться якісь складки, що вони хотять самі допомагати собі, і що до всього того нарадив їх муляр Бенедьо Синиця. «Бенедьо? Той, що у мене нафтарню мурував?» – скрикнув зачудуваний Леон. «Той сам. Складки? Помагати собі? Я й не гадав, щоби у Бенедя було натільки розуму. Мулярський помічник родився і виріс в Дрогобичі, і відки він до всього того прийшов. Чорт го там побери, відки він прийшов, то прийшов, зафучив Іцек Баух. Але як він сміє нам то людей бунтувати? Післати до Дрогобича пошандарів, най в ланцюги та шупасом відси. Але прошу вас, панове, сказав, зупиняючись Леон, я не розумію, чого се ви так тривожитесь. Що втім усім страшного? Я бував по Німеччині, там робітники всюди сходяться, радяться, складаються, як їм захочеться, і ніхто їм того не боронить, і ніхто того й не лякається. Противно, розумні капіталісти ще й самі їх до того заохочують. Там кожний такий капіталіст, як говорить до робітників, то раз у раз у нього на язиці самодопомога. Ну, помагайте самі собі, всяка постороння поміч для вас на ні на що не здасться.
І гадаєте, що зле на тім виходить? Противно. Як робітники самі собі помагають, то значить, що вже капіталіст не потребує їм помагати. Чи там окалічіє хто на фабриці, заслабне, постаріється, самодопомога. Най собі роблять складки, най собі помагають самі, аби тільки ми їм не потребували помагати. А вже ми будемо старатися, щоб їм роги не надто високі росли. Ну, скоро що трохи зачнуть носитися бутно, а ми цап, плату знижимо і свищи тоді тонко, так, як ми хочемо. Леон виговорив усю ту бесіду з таким запалом внутрішнього переконання, що в значній часті успокоїв і потішив своїх слухачів. Один тільки грубий червононосий Іцек Баух недовірливо хитав головою, і коли Леон скінчив, він важко відсапуючи сказав: «Ах, коби то воно так було, як ви кажете, пане Гаммершлях. Але я боюся, що воно так не буде, що нашого робітника, дикаря, бойка рівняти до німецького. Де нашому робітникові до якої розумної самодопомоги? Хо-хо-хо-хо. А якби він самодопомогу розумів так, що треба брати за ножі та різати жидів, га?» Всі слухачі, не виключаючи й самого Леона, стрепенулися на ті зловіщі слова, морозом подернуло у них за плечима. А до того в тій хвилі коло них перейшла з гомоном юрба ріпників, з-поміж котрих оцілу голову вищий від усіх вистирчував понурий Сень Басараб. Він грізно позирав на жидів, а особливо на Бауха, свого принципала. Бавухові від його погляду чогось недобре зробилося, і він замовк на хвилю, поки юрба не перейшла. «От, дивіть, які вони!» — говорив він, коли ріпники пропали в темнім закоулку. «Дичина та й годі! От той високий серед них! Він у мене робить! Чи не цілковитий медвідь? Та ви тому лиш писніть про самодопомогу, а він зараз возьме ніж та й заріже вас!» Але Леон, а за ним і другі жиди, почали перечити Баухові. Вони тим живіше перечили йому, чим більше самим було лячно, і, переконуючи його, що небезпечества нема ніякого, старалися властиво переконати отім і себе самих. «Ще то воно так зле не є», — говорили вони. «Люд наш, хоч може незугарний і непривітливий на вид, не є такий злий і кровожадний, як здається Баухові. І що случаї правдивої, порядної спілки і у нас нерідкі, і людям тутешнім зовсім не чужі. І що коли б мало бути прийти до яких непорядків, то було би вже прийшло зараз по першим зборі. І що Бенедьо чоловік слабовитий і характеру лагідного. І що Леон зараз-завтра поговорить з ним і розпитається його о все, і що Бенедьо мусить йому все чисто розповісти, бо під певним зглядом Бенедьо зобов'язаний йому, Леонові, до вдячності, і що наперед можна впевнитися, що небезпеченство ніяке йому не грозить. «Ох, де більше язиків, там більше й мови», — говорив невмолимий Баух. «Але я вам раджу, не вірте тим розбійникам, розбийте їх складки, особливо знижіть їм плату. Так знижіть, щоби собака один з другим не мав за що й продихати, то тоді їм і складок усяких відхочеться». Еге, будем видіти, чи відхочеться», — проворкотів крізь зуби Сень Басараб, котрий поза кошари й плоти підповз і тому місцю і, розуміючи добре жидівський жаргон, котрим розмовляли жиди, підслухав усю ту розмову. Побачимо, небораче, чи відхочеся», — воркотів він, здвигаючи на ноги з-за плота, коли жиди розійшлися. «Коби лиш тобі борше дечого з другого не відхотілося». І, розпустивши ноги, Сень поспішив до Матієвої хати, щоби там розповісти побратимам о тім, як то жиди говорять о їх раді і що о ній знають.
На другий день рано перед роботою Леон здибався з Бенедьом уже на фабриці. Бенедьо представив йому Деркача, Прийдеволю і Побігайка, як вибраних до роботи в окремій коморі. Леон тепер жалував трохи, що вчора поквапився дати Бенедьові ту поруку, бо був переконаний, що Бенедьо вибрав до того своїх одномисників. Він починав навіть боятися, чи не підозріває дещо Бенедьо про його нечисту справку з Церезиною, і для того наказав Шефелеві, щоб і супротив тих вибраних робітників був якомога осторожний. Але що ж, назад цюфатися своїм словом було тепер запізно. Тож Леон, хоч із замітною тривогою, рішив, що має торочитись, нехай торочиться. Треба тільки розпитати Бенедя самого про цілу ту річ. От він, сказавши кілька слів заохоти нововибраним робітникам, закликав Бенедя з собою до окремої комори і прямо запитав його, що це був за збір у них і що він там говорив робітникам. Він міркував собі, що коли у Бенедя що злого на думці, то таке пряме питання оголомшить і змішає його. Але Бенедьо був уже від учора на це приготований і, не показуючи й найменшого змішання, відповів, що позаяк деякі робітники підняли були думку запомагати одні других складками, то він радив їм зробити у себе таку касу, яку мають по містах цехові ремісники для запомоги, і що з ряду тої каси запросити по рівній часті вибраних людей, зрібників і панів-підприємців. Леон ще дужче здивувався, почувши ту мову від Бенедя, котрого він вважав досі зовсім простим, ні о чим не думаючим робітником. «Відки ж ви набралися такого розуму?» – спитав Леон. «Та що, прошу пана», – сказав Бенедю, – «у нас у місті так заведено, що я й тутка так радив. Це не мій розум, куди мені?» Леон похвалив Бенедя за ту раду і додав, що до заряду такою косою конче треба вибрати когось з письменних підприємців, котрий би умів вести рахунки, і що треба уложити статути тої каси і подати їх до затвердження намісництву. Додав навіть, що він сам готов йому такі статути постаратися, за що Бенедьо йому наперед подякував. На тім вони й розійшлися. Бенедьові прикро було, що він мусив брехати перед Леоном. Але що діяти, коли годі було інакше? А Леон, відійшовши радісний, почуваючи себе Бог знає яким лібералом, котрий ось, мовляв, заохочує робітників до дружності й самопомочі, і так безконечно вище стоїть над усіми тими халатниками бориславськими, котрі в робітницькій самопомочі видять бунтацію та небезпеченство, і зараз готові, мов ті курята, ховатися під крила жандармів і поліції. Ні, пора їм і пізнати, як то йде в світі. Пора і Бориславові мати свій робітницький рух. Розуміється, легальний, смирний і розумно керований робітницький рух. І за цим ліберальні думки Леона пішли гуляти в далеку далечину. Йому мріялося, що ось уже недалеко то славне збратання капіталу з працею, що воно почнеться не відки, як іменно від Борислава, і що в історії того збратання першою і найважнішою, бо вихідною точкою буде його розумна і ліберальна розмова з Бенедьом і заявлена в ній прихильність до нового робітницького руху. Так, заключив він, уже колишучись в своїй легкій бритці на ресорах долі Бориславською улицею. Діла мої йдуть дуже добре. Ех, Готлібе, чи знав ти, чи гадав ти, якого колоту наробить твій лист і твій безумний поступок у голові твоєї матері? Ривка була слаба. Це не була слабість тіла, бо тілом вона була здорова і сильна. Це був якийсь дивовижний розстрій духу,
якесь надмірне напруження, за котрим слідували хвилі цілковитої бездушності і апатії. Вона ходила по покоях, мов сонна, не виділа нічого і не займалася нічим, окрім свого сина. Він скалічений, він хворий, може, небезпечно, може, коло нього нікого нема. Він умирає, мучиться. А вона, мати, котрій над нього нема нічого дорожчого, вона не знає навіть, де він є і що з ним діється. Але ж він не казав їй сього знати. Що він гадає з собою робити? Чи довго буде так бурлакувати між чужими людьми, мов сирота якийсь, в такій поганій обідраній одежі? Вона плакала, лютилася, рвала і дерла, що їй під руки попало, не можучи на всі ті питання знайти відповіді. Вона раз готова була розповісти все Германові й бігти шукати за ним по всім Дрогобичі, то знов на неї находила якась дика упертість, і уява рисувала їй образи страшної муки і конання Готліба. З очей її лилися сльози, а п'ястуки судорожно затискалися супроти кабінету мужа, і уста шептали: «Нехай гине, нехай умирає, на злість сьому нелюдові, сьому тиранові, отак, отак». Вона й забула, що цей нелюд і тиран не знав і не бачив нічого того, і, бачилось, зовсім не турбувався про Готліба. Вираз мертвого, безучасного супокою на його лиці несказанно лютив Ривку, і вона старалась якомога рідше показуватись йому на очі. Вона найбільше сиділа замкнена в своїм покої, перечитувала по 100 разів Готлібові листи, але й вони вже не могли втишити її неспокою й тривоги. Все їй обридло. Вона цілими годинами визирала через вікно то в сад, то на гостинець, чи не йде Коминарчук з листом. Але Коминарчука з листом не було, і Ривка з'їдалася сама в собі, згоряла тисячними суперечними чуттями, не можучи ні на що відважитися. Вона за тиждень такого несупокою починала бути і справді хвора. «Що тобі таке, Ривко?» – спитав її раз Герман при обіді. «Ти, бачу, хвора?» «Хвора», – відказала вона, не дивлячись на нього. «То ж бо є. Я виджу, що хвора. Треба післати за лікарем». «Не треба». «Як то не треба? Чому не треба?» «Не поможе мені лікар». «Не поможе?» – дивувався Герман. «А хто ж поможе?» «Віддай мені мого сина», – відрізала Ривка. «Все тільки мені поможе». Герман стиснув плечима і відійшов геть. За лікарем, звісна річ, не посилав. Аж ось, ледво де не ледво, по 10 днях Ривка діждалася вісті від сина. Коминарчук доти ходив по вулиці, доки вона не вихилилася через вікно. Тоді він крізь вікно кинув їй з вулиці до хати Готлібову карточку. Готліб ось що писав: «Вона мусить бути моя. Кажу вам раз назавсігди, мусить. Чи хоче, чи не хоче. А впрочем, як може не хотіти? Адже я багатий, багатшого жениха не найде в цілім краю. А я чую, що без неї не можу видержати. В сні і наяві все вона, та й вона передо мною. І не знаю навіть, як називається. Але що то значить, коли вона мені подобалася? І куди вона могла поїхати? Кобим знав, зараз бим поїхав за нею. Ага, я забув вам сказати, що я вже здоров, принаймні натільки здоров, що можу ходити. Лажу весь день по вулиці напроти її дому, але не наважився ще й питати нікого, чий це дім і чия вона донька. Завтра раненько прийде мій післанець, дайте йому дещо грошей для мене». Грошей у Ривки було небагато. На другий день Коминарчук справді прийшов, і то в таку пору, коли Германа не було дома.
Вона почала розпитувати його про сина, але Коминарчук нічого не знав, а тільки сказав, що має принести гроші, та й годі. Ривка дала йому 10 ринських, послідніх 10 ринських, які у неї були, і осталась сама в покої, проклинаючи Коминарчука, що не вдоволив її цікавості. Звістка, що Готліб здоров і може вже ходити, врадувала її, але його надмірна і сліпа любов почала її тривожити. Їй нараз спало на думку, що нужно Готлібова дівчина, християнка, то що тоді? Вона прецінь не схоче йти за жида. І готов собі Готліб, Бог знає, що зробити, скоро не зможе її дістати. І в її роздражненім умі засіла то та гадка, мов влізлива оса, і знов почала вона мучитись, і тривожитись, і ночі не спати, і проклинати весь світ, мужа й себе. Їй не знати, чому бажалося, щоби Готліб узяв собі яку-небудь бідненьку, робочу же дівочку з лану, таку саму, якою була вона, коли посватав її Герман. Їй здавалось, що вона зненавиділа б його врази з його жінкою, коли б то та жінка була з багатого дому. А між тим, з Готлібових листів випливало очевидячки, що дівчина, котру він уподобав, була багата, їздила повозами, мала багато вбраних слуг і вже звільна починала в Ривчиній душі зароджуватись проти неї якась сліпа і глуха ненависть. Але найгіршої гризоти наробили Ривці гроші. По кількох днях знов в Германовій неприсутності прийшов Коминарчук з карточкою. В картоці було коротко і вузловито написано ось що. Грошей мені треба, багато грошей. Мушу вбратися по-людськи, вона завтра приїде. Мушу говорити з нею. Вже знаю, чия. Передайте зараз хоч 100 ринських. Ривка аж затряслася, прочитавши ті слова. Знав, чия, а не пише, не скаже їй. І має ж він серце лишати її в непевності. А ще 100 ринських просить. Відки вона возьме 100 ринських? Герман від кількох днів щось дуже куцо держав її, не давав їй до рук ніяких грошей, не лишав, як це давніше часом лишалося, ані цента в своїй шухляді, а все замикав до великої залізної каси на 3 ключі, а ключі забирав з собою. Ривка й не помітила сього аж до сеї хвилі, але тепер, коли син зажадав у неї такої суми, а вона не знайшла у себе й цента, розлютилася страшенно, кидалась з одного покою до другого, з одної шуфляди до другої, але ніде не могла знайти нічого. Вона голосно кляла нехланника мужа, але прокляття не помагало нічого, і з кровавим серцем мусила відправити Коминарчука, кажучи йому, що грошей тепер немає і що нехай прийде тепер аж завтра. Коминарчук похитав головою і пішов. По його відході Ривка безумно бігала по покоях, тріскала меблями і наповнювала цілий дім прокляттями та лайкою. За тою роботою застав її Герман. «Жінко, а що тобі такого?» – скрикнув він, ставши на порозі. «Ти вдуріла?» «Вдуріла!» – скрикнула Ривка. «Чого тобі треба? Чого кидаєшся? Грошей треба!» «Грошей? Нащо тобі грошей? Треба, та й годі!» «Ну, а багато?» «Багато, 200 ринських!» Герман усміхнувся. «Та що, збираєшся десь за волами йти, чи що?» – сказав він. «Не питайся, а давай гроші!» «Бе-бе-бе-бе-бе, а відки такий строгий наказ? У мене нема грошей на роздавки!» «Нема грошей!» – скрикнула Ривка і визвірилася на нього. «Кому ти це говориш? Зараз давай, бо біда буде!» І вона з піднятими кулаками наближувалася до нього. Герман стиснув плечима і поступився назад. «Вдуріла жінка!» – проворкотів він півголосом. «Давай їй гроші, а не знати нащо!» «Ти гадаєш, – сказав він до неї спокійним, переконуючим голосом, – що у мене гроші лежать?
У мене гроші в діло йдуть. Але мені треба. Зараз, конче, сказала Ривка. Нащо? Як тобі треба що купити, то скажи. Возьму на кредит, бо готових грошей не маю. Не треба мені твого кредиту, а тільки готових грошей. Чуєш? Говори догори, відказав Герман і, не вдаючися з нею в дальшу бесіду, пішов поквапно до свого кабінету, все озираючись назад себе, чи не біжить за ним Ривка з піднятими кулаками. Прийшовши до кабінету, він зразу хотів замкнути двері на ключ, але далі надумався, знаючи Ривчину натуру, і з легким таємним усміхом засів коло свого пульта і почав писати. «Я знав, що воно так буде», – говорив він сам до себе, все ще таємниче всміхаючись. «Але нехай. Тепер я не подамся і притисну її. Побачимо, хто ж нас дужчий». По хвилі, важко дишучи, увійшла Ривка. Лице її мінилося, раз наливалося кров'ю, мов буряк, то знов блідло, мов полотно. Очі палали гарячковим жаром. Вона сіла. «Скажи ти мені, Бога ради, чого ти хочеш від мене?» – спитав її Герман якомога супокійним голосом. «Грошей», – відповіла Ривка з упертістю божевільної. «Нащо?» «Для сина», – сказала вона з притиском. «Для якого сина?» «Для Готліба». «Для Готліба? Але ж Готліба вже й на світі нема», – сказав Герман з уданим зачудуванням. «Волить тебе не бути на світі». «Значиться, він живий? Ти знаєш, де він є? Де він, скажи мені? Чому не йде додому?» «Не скажу». «Чому ж не скажеш? Адже я все-таки отець, не з'їм його. Він боїться тебе і не хоче бути з тобою». «А грошей моїх хоче?» – сказав уражений Герман. Ривка на те ані слова. «Знаєш же що?» – сказав рішуче Герман. «Перекажи йому, коли знаєш, де він, нехай вертається додому. Досить уже тої дурної комедії. Доки не верне, то ані цента не дістане від мене, ані від тебе». «Але ж він готов собі що зробити?» – скрикнула Ривка голосом розпуки. «Не бійся. Так собі зробить, як у Львові втопився. Гадаєш, що мене грозьбами своїми переломить? Ні. Раз я подався, тепер годі. Але він готов утекти в світ, готов наробити тобі якого лиха». «Хе-хе-хе-хе», – сказав насмішливо Герман. «В світ без грошей не втече, а впрочем…» «Слухай, Ривко, щоб ти не наробила собі ніякої гризоти за те, що, мов, оце ти розповіла мені за нього. Я знаю, він тобі заказав, і я не налягав на тебе. Але я давно вже знаю се, знаю, де він жиє і що робить, усе знаю. І щастя його, що я се знаю. А то були б шандарі давно вже всадили його до цюпи і були б щупасом повели його до Львова. Розумієш? Щастя його, що той жид-вугляр, з котрим він приїхав зо Львова і в котрого мешкає, що він зараз, скоро я приїхав, розповів мені все дочиста. А тепер слухай. Я до нього не буду втикатися, ловити його не піду, бо він, впрочем, в моїх руках. Перекажи йому, най вертає додому, то все буде добре. А як не хоче, то мусить. Шандарі пильнують його, не дадуть му нікуди рушитися з Дрогобича. Грошей не дістане, перекажи йому все через того злодія Коминарчука, що тобі носить пошту від нього. Я його давно маю на оці. Най і то знає. І на тім конець». Герман встав з крісла. Ривка зразу сиділа оглушена тими словами свого мужа. Вона тремтіла всім тілом. Їй дух запирало так, що вона ледве-ледве дихала, а в кінці, коли Герман встав, вона нараз розляглася страшним спазматичним реготом, котрий, мов грохіт грому, залунав по широких пустих покоях.
По хвилі і сміх її урвався, і Ривка грепнулась з крісла і почала в страшних судорогах кидати собою по підлозі. «Господи, розв'яжи мене з нею», – проворкотів Герман і побіг до кухні, щоб ішли слуги відтирати паню. Сам він не вертався вже до покою, а, взявши пальто й капелюх, пішов у місто по своїм ділам. Не пора йому було тепер займатися домашніми гризотами, коли його нові великі плани чимраз ближче наближалися до свого осущення. Ван Гехт писав до нього з Відня, що прилади для вирубу церезини вже готові, і фабрикант жде тільки від нього звістки, коли й куди їх висилати. Германові не хотілося для фабрикації церезини будувати нову фабрику. Він волів своїй старій обширній нафтарні коло Дрогобича відступити одночас на нову фабрикацію. Треба було оглянути місце і забудування, котрі би відповідали тому планові, який списав Ван Гехт. Треба було випорожнювати, перебудовувати, домуровувати і вичищувати, і Герман пильно сам надзирав за роботою. Аж ось усе вже було готове, і він написав Ван Гехтові, щоб якомога швидше прислав машини і сам приїздив. Так само чимало заходу було і з великою спілкою визискування земного воску, з котрою Герман у Відні заключив контракт на достачення величезної маси сирого земного воску. Правда, спілка визискування не дала ще на карт того контракту Германові ані цента і мала заплатити йому все разом аж по достаченню всього воску. Та все-таки на карп того контракту спілка випустила вже множество акцій і старалася при помочі реклами виштрібувати їх курс чимраз вище. Акції йшли дуже добре, і тепер всередині літа спілка надумала, що прецінь треба щось зробити в Бориславі. А надумалась вона зробити ось що. Спілки наглядали за контрактами, доконували виплат і старалися о нові зв'язки і о нові джерела доходу для спілки. Звісна річ, заложення контори, плата повномочним і різним урядникам – усе це обійшлось недешево і принаймні 3 рази дорожче, аніж би могло бути обійтись при розумнім веденні діл. Але що це значило? Спілка визискування прийнялась живо розтрублювати по світу все про своє діло, величаючи його, як не знати, який подвиг. І знов акції спілки підскочили вгору. Герман пильно крутився коло спілки, пильно придивлявся всім поступках повномочних і повтаємно дуже похитував головою на всю ту роботу. «Ні», – говорив він сам до себе, – «довго вони не видержать з такою роботою. Нехай собі їх акції стоять, як хочуть добре, я їх купувати не буду, ані зв'язуватися з ними не хочу. От дурницю зробив, що заключив з ними такий величезний контракт, а задатку ніякого не взяв. Правда, хоч би то та блискуча банька і пукла серед з реалізуванням мого контракту, то страти для мене не буде, бо віск все-таки у мене останеться. Але, розуміється, коли б вони насамперед мені заплатили, а відтак пукли, то все було би ліпше. Та й то треба собі вимовити виразно, щоб виплачували готовими грішми, а не своїми акціями». Герман, значиться, уважив згорі спілку визискування предприємством дутим, ошуканським. Хоч не можна сказати, щоб іменно він загадав ошукати предприємство. Його контракт був цілком чистий і реальний, а він від самого приїзду з Відня сей час принатужив усі сили свого капіталу, щоби постачити всю величезну масу воску якнайшвидше, перед контрактовим терміном, боячися, щоб підприємство ще до того часу через нерозум та шахрайство своїх основателів і повномочних не лопнуло. Він наняв майже 3 рази більше робітників до ям, ніж їх наймав досі, відновив роботу в 70 ямах,
котрих досі через кілька літ уже не йшла робота задля різних недогідностей ґрунту. І справді багато з тих відновлених ям тепер оправдало всі давнії надії. Робота йшла пудами і коштувала далеко менше, ніж інших літ, бо голод зігнав тепер далеко більше людей на панщину до Борислава. Голод же й підганяв їх до роботи немилосердно, а Герман пильно і правильно знижував робітницьку плату, не дбаючи на крики, сльози і прокляття. Робота йшла пудами, магазини Германові наповнювалися великими брилами воску, і Герман тремтів з нетерплячки, чи скоро буде їх повне контрактом означене число. Тоді спілка буде мусила зараз перейняти віск на себе, йому відразу вповні виплатити всі гроші, а відтак, думав Герман, нехай собі й голову зломить. А між тим, поки Герман укладав свої плани та турбувався про уладження фабрики церезини, поки служниці в його домі відтирали ривку, що кидалася і розбивалася по підлозі в страшних судорогах, Готліб, в брудній вуглярській сорочці, весь обмурзаний, ждав нетерпеливо в маленькій і брудній вуглярській тюпі на прихід Коменарчука з грішми. З тим Коменарчуком він познайомився по сусідству і поєднав його, щоб за добру плату переносив йому вісті до матері і від неї. Ось він увійшов до хати, і Готліб поквапно обернувся до нього. «А що?» – спитав він. «Нічого», – відказав Коменарчук. «Як то нічого? Не дали?» «Не дали. Казали, завтра буде». «Прокляте завтра», – поворкотів гнівно Готліб. «Мені нині треба». «Що ж діяти? Казали, нема». З тим Коменарчук вийшов. Готліб, мов біснуватий, зачав бігати по хаті, розмахуючи руками і воркотячи сам до себе уривані слова. «Я тут завтра маю з нею бачитись і мушу бачитись, а то що? Нема. Як сміє не бути? Хіба вже й мати супротив мене не хоче дати? О, в такім разі. І він з затиснутими кулаками погрозив до дверей. Його нам'єтність сліпа і бурлива, як ціла його вдача, несподівано і нагло виросла до надзвичайної сили, і під її проводом він готов був зробити все, що йому підшепнула перша ліпша хвиля, без розваги і розсудку. А може, думав він далі, може він дізнався, може це його справка. Навмисне не дає мамі грошей, щоб вона мені не передала. Осе може бути. Я знаю, який він захланний на ті гроші. Але ні, це не може бути. Він думає, що мене нема. Він, якби знав, зараз би старався мене загнати додому, як загублену скотину. Але чекай собі троха. Тоді, верно, як мені схочеться, помучся троха. Бідний Готліб. Він і справді гадав собі, що Герман не знати, як мучиться його неприсутністю. Але дарма було Готлібові лютитись і грозити. Все те не могло наповнити його кишені грішми. Думки його поволі чи неповолі мусили вспокоїтися і перейти на другі предмети, а іменно на предмет його любові. Вчора доперва він дізнався від слуги її батька, котрого прислідив недалеким шинку, і з котрим при килишку горілки зав'язав знакомство, що отець її дуже велика риба, один з перших багачів в Бориславі і Дрогобичі, що перед 2 літами заїхав сюди з Відня, будує великий і пишний дім, називається Леон Гаммершлях, удовець і має тільки одну доньку – Фанні. Донька тепер поїхала чогось до Львова, але завтра має вернутись. Дівчина дуже добра, лагідна і ладна, і отець також дуже добрий панище. Оповідання то дуже врадувало Готліба. Значиться, вона рівна мені, може бути моя,
мусить бути моя. Це було все, що приходило йому на думку, але й цього було досить, щоби зробити його щасливим. З нетерплячкою дожидав він того завтра, щоби побачити її. Зразу він думав справити собі одіж, відповідну до його стану, щоби показатись їй як в найкориснішим світлі. Але тут нараз прийшла несподівана перешкода. Мати не дала грошей. Приходилось зустрічати її в поганім вуглярському шматті, котре Готлібові ніколи не було так ненависне, як іменно нині. Скоро світ Готліб узяв у кишеню трохи хліба і побіг за місто, аж геть по конець задвірного передмістя, на стрийський гостинець, котрим мала над'їхати Фанні. Залізничі ще тоді не було. Тут, засівши край дороги, в тіні густої рябини, він встромив очі в запорошений гостинець, що прямою сірою пасмою простяглася перед його очима далеко-далеко і тонув у невеличкім піску на узгір'ю. Гостинцем волоклися, піднімаючи невеликі тумани пороху, жидівські будки, накриті рогожею і напаковані пасажирами, мужицькі драбинні вози, худоба, гнана на торг до стрия, але не видно було блискучого повозу, запряженого парою огнистих гніданів, в котрім мала над'їхати Фанні. Готліб з упертістю дикого індіанина на муках сидів під рябиною, встромивши очі в гостинець. Вже сонце геть-геть піднялося і почало немилосердно пекти його косим промінням в лице і в руки. Він не чув всього. Люди їхали і йшли повз нього широким шляхом, гуторили, гейкали, сміялися та позирали на Вуглярчука, вдивленого в одну точку, мов безумний. Жандарм з блискучим багнетом, нап'ятим поверх люфи гвера, з плащем, звиненим обарінок на плечах, весь облитий потом і припалий порохом, пройшов також повз нього, женучи перед собою закутого в ланцюги якогось напівголого, закровавленого чоловіка. Він пильно позирнув на Готліба, здвигнув плечима, сплюнув і пішов далі. Готліб нічого сього не бачив. Аж ось нараз із далекого ліска, мов чорна стріла, вилетіла бричка і живо котилася до Дрогобича. Чим ближче вона наближувалася, тим більше прояснювалося Готлібове лице. Так, він пізнав її. Це була вона, Фанні. Він зірвався на ноги з свого місця і скочив на гостинець, щоб спішити за бричкою до міста, коли вона з ним порівняється. Коли побачив виразно Фанні в повозі, лице його ціле облилося кров'ю, і серце зачало битися так живо, що йому аж дух заперло в груді. Але й Фанні, побачивши його, мабуть, пізнала того самого Вуглярчука, що так безумно кинувся був до її повозу і такого набавив їй страху. Безумно відважна, сліпа гарячість часом, а може й завсігди, подобається женщинам, наводить їх на думку о сліпім, безграничнім прив'язанні й посвяченні. І коли вперед Фанні не могла вияснити собі причини того безумного поступка якогось брудного Вуглярчука, то тепер, побачивши, що він ждав на неї аж за містом, на спеції в поросі, побачивши, як він запаленівся, увидівши її, як чемно й тривожно поклонився їй, мов перепрошував за своє колишнє безумство, побачивши все те, вона погадала собі: а що, може, сей півголовок закохався в мені? Вона іменно ужила в думці назви півголовок, бо який же розум для якого-небудь обідраного Вуглярчука залюбитися в 11 доньці такого багача, кидатися й калічитися у її бричку, визирати її з дороги. Але про все те їй не була неприємна така безумно страсна любов. І хоч вона далека була полюбити його за се, але все-таки почула до нього якусь симпатію, яку можна мати для півголовка, для песика. Погадала собі, зачну з ним говорити, чого він хоче.
До міста ще й так далеко, на гостинці пусто, ніхто не побачить. І вона казала візникові їхати звільна. Готліб, почувши той наказ, аж увесь затрясся. Він почув, що це для нього такий згляд, і цей час порівнявся з бричкою. Фанні, побачивши його, відсунула віконце і вихилила голову. «Чого тобі треба?» – спитала вона несміло, виходячи, що Готліб знов зняв шапку і з виразом німого подиву наближається до неї. Вона заговорила польською мовою, думаючи, що це християнин. «Хочу на тебе подивитися», – відповів сміло по-жидівськи Готліб. «А хто тобі сказав, що я жидівка?» – спитала Фанні, всміхнувшись також жидівською мовою. «Я знаю се. То, може, й знаєш, що я за одна?» «Знаю. То, певно, знаєш, що тобі недобре на мене задивлюватися», – сказала вона гордо. «А чому не питаєш, що я за один?» – сказав гордо Готліб. «Ова, не треба й питати, сама Одіш каже». «Ні, не каже, бреше Одіш, а ти спитай». «Ну, хто ж ти такий?» «Я такий, що мені не зашкодить задивитися на тебе». «Хотіла б вірити, та якось не можу. Я тебе переконаю. Не можу тя побачити. Коли знаєш, що я за одна, то, певно, й знаєш, де я мешкаю. Там мене побачиш». І засим вона знов засунула віконце, дала знак візникові, коні погнали, затуркотіла горі перед місцем бричка, і туман куряви закрив перед Готлібовими очима чудну появу. Смішний хлопак, думала собі Фанні, але півголовок, чистий півголовок. Що він розуміє під тим, бреше Одіш? Хіба ж він не Вуглярчук? Ну, але коли ні, то хто ж він такий? Півголовок, та й годі. Причудна дівчина, думав собі Готліб, а яка гарна, а яка чемна, і з простим Вуглярчуком заговорила. Але що вона розуміла під тим «дома мене побачиш»? Чи це значить «приходь»? Коби мені убратися в що? По-людськи. Ну, але треба старатися. З такими думками Готліб поплентався до своєї вуглярської нори. Минуло кілька неділь. Цілковита несподівана тиша настала в Бориславі. Жиди, котрих недавні грізні рухи робітників чимало таки були налякали, тепер зовсім збилися з пантелику, не знали, на яку ступити і що їм отім думати. Правда, були між ними такі, котрі сміялися з тілого наглого руху і наглого втишення, твердили, що вже по всьому, що гої, так як пустий вітер, пошумлять, а дощу не наженуть. І що тепер, коли вони знов зробилися м'які та податливі, пора знов надавити на них твердою рукою, пора вигнати у них охоту до всякої буйності. «Гой лиш печений добрий», – говорили вони. «Ти йому дай полегкість, а він собі подумає, що це йому так і належиться, і буде собі чим раз більше розбирати, як той кіт на решеті». Тільки в ненастаннім притиску, в ненастанній погрозі привчиться він до послуху, до покірності, до пильності та точності. Станеться він, як любив говорити Леон Гаммершлях, чоловіком, спосібним до вищої культури. І всі бориславські предприємці згодилися на те, що тепер, коли розбурхана хвиля робітницького руху раптом притихла, треба з подвійною силою надавити на непокірних. Хоч не всі предприємці годилися на той погляд, що хвиля то та після наглої бурі зовсім і оконечно утихла, уляглась і заспокоїлась. Ні, деякі, а особливо Іцек Баух, уперто обставали при тім, що це заманлива, поверхня тиша перед страшною бурею, що іменно тої тиші і тої уданої покірності треба їм найдужче лякатися, бо це знак, що бунт робітницький, будь він який-небудь,
уложений і сильно зорганізований, і робітники без сумніву оружаться до нього, а тільки таємність і безшумність їх починають свідчать о тім, що вони щось поганого мають на думці і що роблять це систематично, порядно і ненастанно. І всюди, де тільки зійшлися підприємці, чи то на вулиці случайно, чи то де в світлиці на яку нараду, всюди Іцек Баух не переставав остерігати товаришів о небезпеченстві, не переставав намовляти їх до того, щоб удалися до староства в Дрогобичі і просили о зарядженні острого слідства або хоч о присланні спільного сильного спостерунку жандармерії на побут до Борислава. І хоч в основі ніхто нічого не мав проти того, хоч усякий, певно, і рад би був мати в кожній хвилі на свої услуги жандармерію для охорони перед своїми власними робітниками і для затвердження всіх роблених їм кривд урядовою печаттю, але на подання соборної просьби якось не могли зібратися. Чи то пора така була гаряча та обезсилююча, чи то звичайна у наших людей, будь то вони жиди чи християни, недостача ініціативи в ділах громадських, в ділах, виходячих поза обсяг єдиничних приватних інтересів, чи, може, переконання, голосно висказане Леоном, що прецінь уряд сам повинен дбати про безпеченство підприємців в Бориславі, бо на те він і є й поставлений. Досить, що бориславські жиди сим разом якось не здобулися на те, щоб удатися до власті, а навіть щоб донести її тим, що знали про недавній робітницький рух. А ще ж, безперечно, і нагле втишення того руху відняло у них пряму причину до такого кроку. О чим доносити до власті? Що має то та власть слідити? Що перед кількома неділями показувалися непокоячі обяви якогось робітницького руху, котрі швидко щезли. Чому ж не донесено о них впору? Так ціле те діло й зам'ялося, поки несподіваний і досить таємничий случай не розбудив жидів з їх оспалості, мов наглий грохіт грому з невеличкої темнявої хмарочки. Не треба, бачиться, й казати, що цілий той наглий поворот від шуму до тиші і покірності був ділом наших побратимів, піднятим іменно в тій цілі, щоб змилити і ослабити чуйність та підозріння жидів. Бесіда Іцка Бауха, котру почув сень Басараб, переконала побратимів, що жиди можуть їм багато зашкодити, ба й розбити при помочі начальства все діло, коли воно буде вестися так, як досі, явно та шумно. От вони й почали уговорювати всіх притихнути до пори, податися, придавити в собі бурливі чуття гніву й радості, поки не прийде пора. Великого труду стоїлося побратимів, поки їм удалося штучно притишити бурю і держати її немовби на припоні, щоб вона де-небудь за першим товчком не вибухла перед часом. Великого труду стоїлося й держало їх в ненастанній боязні, що ось-ось може вибухнути що-небудь таке, що жидам не пошкодить, а робітників зрадить і розіб'є. Тільки один був спосіб гамувати людей, а іменно той, що побратими обіцювали їм, що таким способом скорше прийде пора. Але як небезпечні і двосічні були то ті обіцянки, це дуже добре знали побратими. Адже ж такими обіцянками вони прямо готовили невдачу своєму ділу. Бо відки ж вони візьмуть средства зачати змову справді так швидко, як би цього бажалося терплячому народові. Грошей досі вплило звиш 800 ринських до головної каси, вкладки поки що плели ще правильно, але жиди почали наново і ще тугіше давити, ніж попереду.
І треба було надіятися, що вкладок швидко омаліє, і що в часткових касах буде мусила лишатися більша часть грошей на запомоги для потребуючих, хворих і безробітних. А в такий спосіб кільки-то ще місяців потягне, поки набереться потрібна сума. А коли так, то й замірена війна не зможе початися швидко, і робітники почнуть сумніватися у своїй силі, і запал їх остине, і все пропаде. Або коли ні, то роздразнений народ вибухне завчасно, вибухне без ладу і без певної цілі, потратить силу дарма, а замірене діло все-таки пропаде. А вже сли кого мучили й гризли такі думки, то, певно, найбільше Бенедя. Адже ж діло се, то було його кровне діло, вистрадане тисячними муками й трудами, оповите в блискуче проміння надії. Адже в тім ділі, він чув все виразно, лежало тепер все його серце, всі його сили, все його життя. Він не знав, не бачив нічого поза ним, і случай невдачі свого діла йому показувався рівнозначучим з його власною смертю. Не диво за тим, що коли тепер, при виповненні його замислів, чимраз нові трудності почали насуватися, Бенедьо днями й ночами об однім тільки й думав. Як їх побороти або обминути, позеленів і похудів до решти, і не раз довго-довго ночами, мов сновида, ходив по Бориславі, сумний, понурий, мовчазливий, і тільки час від часу важко зітхав, позираючи в темне, непривітне небо. А трудності бовдурилися чимраз вище, і Бенедьо чув, що йому починає неставати сили, що голова його, мов довбнею прибита, мозок, мов омертвілий, не здужав вже з давньою силою працювати, не може напасти на ніякий щасливий слід. Отак дождався Бенедьо знов того вечора, коли в Матвієвій хатині зійшлися побратими на нараду. Що діяти? Народ не терпиться, йому не дають знаку, чому не зачинають, чому нічого не роблять. Люди починають опускати руки, вкладки починають впливати слабше, жиди знов зменшили плату ще й проти давнього. Голод по селах трохи перестав, але жнива такі вбогі, яких ще не тямили люди від тісних років. Рідко кому вистачить свого на прожиток до Великого посту. Більша половина ледве дотягне й до покрови. Народ швидко ще дужче почне пертися до Борислава, ніж досі. Коли б що зачинати, то тепер найліпше, бо тепер ще найлегше стримати людей по селах, щоб не йшли до Борислава, бо навіть можна би більшу половину з Борислава виправити на села, на яких 2-3 тижні, щоби тут тим легше було держатися без роботи. А тут грошей нема на тілько, втім біда. Коли побратими договорилися до того сука, то всі стали й понурили голову, не знаючи, що на то порадити. Мертвецька тиша залягла хатину, тільки нерівний, тривожний віддих тих 12 людей роздавався між низькими, покривленими стінами хатини. Довго тривала мовчанка. «А, дійся, воля Божа!» – скрикнув нараз сень Басараб. «Не журіться, я тому зараджу». Той голос, то та нагла рішучість серед загальної тиші і безсильності вразили всіх побратимів, мов наглий вистріл з рушниці. Всі зірвалися й обернулися до сеня, що сидів, як звичайно, на стільчику коло порога з люлькою в зубах. «Ти зарадиш?» – запитали всі в один голос. «Я зараджу». «Але як?» «То моє діло. Не допитуйте нічого, тільки розходіться. А завтра, о тім часі, будьте тутка. Будете видіти». І більше не сказав нічого, і ніхто його не допитував більше, хоч у всіх, а особливо у Бенедя, на серці залягла якась тривога,
якась холодна біль. Але ніхто не сказав нічого, і побратими розійшлися. Сень Басараб, коли вийшли на вулицю, взяв за руку Прийдеволю і шепнув до нього: «Підеш зо мною?» «Піду», – сказав парубок, хоч рука його не знати чого тремтіла. «Будеш робити, що я скажу?» «Буду», – сказав знов парубок, але непевним, мов недобровільним голосом. «Ні, ти не лякайся», – вважав конечним успокоїти його Сень. «Страшного нічого нема в тім світі, що я задумав. Тільки сміло й живо, а все буде добре». «Не пендича, кажи, що робити», – перебив йому Прийдеволя. «Адже знаєш, що мені все одно». Ніч була вже досить пізня. Майже у всіх хатах, окрім шинків, світло не світилося, і вулиця Бориславська була зовсім темна. Наші оба побратими йшли мовчки горі вулицею. Сень пильно глядів по вікнах. Дійшли вже на середину Борислава, де доми були трохи огрядніші, помальовані то жовтою, то синьою, то зеленою краскою, заслонами на широких вікнах із мосяжними клямками при дубових дверях, з ганочками або без ганочків, а перед кількома були навіть малесенькі за штахетами огородці з нужденними цвітами. Тут жили бориславські головачі та тузи, головні предприємці. На середині, найкращий з усіх, стояв домок Германа Гольдкремера, вкритий бляхою і нині зовсім пустий, бо Герман рідко коли ночував у Бориславі. Побіч нього, трохи віддалік від решти, стояв другий, не такий гарний і далеко не такий огрядний домок Іцка Бауха. В однім його вікні було ще світло, очевидно, що Іцик мусив ще не спати, бо вікно було іменно з його кабінету. Сень Басараб знав цей домок. Він довгий час робив в Іцкових ямах і не раз тут приходив за виплатою. Він знав, що крім одної старої жидівки-служниці і Іцка самого не було нікого в тім домі, і що жидівка, певно, вже спить в кухні. Цього тільки йому й треба було. Він шарпнув за собою Прийдеволю, і коло найближчої ями оба обмастили собі лиця чорною кип'ячкою так, що їх лиць зовсім не можна було пізнати. «Ходи за мною і не кажи ані слова, а роби, що я скажу», – шепнув Сень, і вони пішли. Осторожно підповзли вони до одних, далі до других дверей дому, а двері були позамикані. Це зовсім не знеохотило Сеня, і він почав осмотрювати вікна. Тихе псикнення дало знати Прийдеволі, що він найшов, чого шукав. Справді, одна квартирка в кухоннім вікні була не защеплена і легко давалася отворити. Сень струмив через неї руку, повідсував засувки і отворив вікно. Влізли до кухні. Кругом тихо було, як в гробі. Тільки сонне сапання служниці чути було з-за печі. Побратими на пальцях пішли до дверей. Кухонні двері були не заперті, і вони вийшли до сіней. Сень намацав двері до Іцкового кабінету і хотів поглянути в дірку від ключа, але побачив, що в дірці був ключ. Потребував тихенько покрутити клямку і переконався, що двері були замкнені. Але Сень і тут недовго надумувався. Шепнувши кілька слів Прийдеволі, він голосно потермосив клямкою і запищав хриплим бабським голосом, подібним до голосу старої служниці: «Пане, пане, відчиніть!» «Що таке?» – дався чути внутрі грубий голос Іцка, затим важкий скрип черевиків, а в кінці брязк ключа, що відчинив замкову пружину. Двері тихо відчинилися, потік світла линув з кабінету до темних сіней, і в тій хвилі два хлопи, зачорнені як чорти, кинулися на Іцка і заткали йому рот, за ким ще встиг крикнути. Впрочем, хто знає, чи сього й було треба.
Несподіваний напад так налякав Іцка, що той як був з простягнутими руками і запитуючим глупим виразом лиця, так таки в тім положенні й задеревів. А тільки кліпання вибалушених сірих очей давало знати, що це не бездушна брила м'яса й товщу, але якась живина. «Якся маєте, якся маєте», – пищав Сень усе ще бабським голосом. «Не бійся, небоже, ми тобі не хочемо нічого злого зробити, ні. Ми ще неправдиві чорти, що мають прийти по твою душу. Ми тільки прийшли визичити від тебе трохи грошей». Іцик не пручався, не кричав, не стогнав, а все ще стояв так, як в першій хвилі, одубілий, непритомний, затканим шматою ротом, важко дишучи ніздрями. Товариші взяли його за плечі, завели до крісла і посадили. «Держи ж його добре й не дай кричати», – пропищав Сень до прийдеволі. «А скоро би щонебудь задуси. А я тим часом пообзираю його хатину». Але Сенева погроза була даремна. Іцик не рушався і, мов безвладний труп, дав прийдеволі зв'язати собі хусткою руки на плечах. А Сень між тим, все збоку, зиркаючи на Іцка, почав озиратися по хаті. Очевидно, Іцик робив обрахунки, бо на бюрку перед ним лежала велика книжка, а побіч бюрка стояла отворена невеличка залізна каса. Сень поквапно сягнув до неї і почав винімати порядно поскладені пачки банкнотів. В тій хвилі з грудей Іцка перший раз видобувся якийсь глухий, глибокий звук, мов посліднє стогнання підрізаного вола. «Мовчи, бо смерть твоя», – пискнув Сень і порався далі коло каси. Він робив все зовсім спокійно і шептом числив купки банкнотів, поперев'язуваних вузькими папірцями, котрих винімав з каси і клав собі за пазуху. Банкноти були по-римському, а з грубості купки Сень догадувався, що в одній купці мусило бути 100 штук. Він нарахував уже 30 купок. «Досить, пора нам іти», – шепнув він до прийдеволі. Оба зирнули на Іцка. Він усе ще дихав ніздрями, але його грубе, одуте лице страшно почервоніло, і вибалушені очі стояли на мірі з якимось глупим, запитуючим виразом. «Мовчи, бо смерть твоя», – шепнув йому до уха Сень, між тим, коли прийдеволя розв'язав йому руки. Руки були холодні і звисли, мов неживі. Прийдеволя підняв їх і опер об бюрко. Затим Сень шепнув до прийдеволі. «Я піду наперед, а коли почуєш свист на вулиці, то вимкни му з рота шмату і втікай». Потім Сень осторожно вийшов. Прийдеволя думав, що Іцик почне пручатися і кричати, і готов був у крайнім разі задавити його. Він стояв над Іцком блідий, тремтячий, збурений до дна душі. Але Іцик, мов і не знав, і не розумів нічого, сидів на своїм кріслі з витріщеними очима та дихав, посвистуючи носовими дірками. Вже й повіками не кліпав. Аж ось дався чути легенький свист під вікном. Тремтячою судорожно рукою вийняв прийдеволя Іцкову шмату з рота, певний, що в тій хвилі розляжеться страшенний крик і розбудить цілий Борислав, певний, що в тій хвилі впадуть товпи народа до сеї тихої хати, зловлять його і зв'яжуть, і поб'ють, і поведуть вулицями, і вкинуть бо знав яку підземну яму, і що це послідня хвиля його вольного життя. Але ні. Іцик і оком не змигнув. Він зачав дихати свобідніше, але чимраз повільніше, та й тільки всього. Прийдеволя стояв ще хвилю над ним, не розуміючи, що це такого діється, і коли б не виразне голосне сапання, він був би думав, що Іцик не живий. Але коли почув другий свист під вікном, то покинув Іцка і тихо вийшов за світлиці. «Та ні», – подумав собі, – треба погасити світло. І ще раз вернувся,
запер касу, з котрої сень набрав грошей, підняв шмату, котрою був затканий Іцьків рот, погасив світло і, виходячи, позапирав двері, защепив кухонне вікно, крізь котре виліз на двір, і свиснув стиха на Сеня. «Ну що?» – спитав Сень. «Нічого», – відказав, прийде воля. «Сидить, не рушаєсь». «Може, задусився?» «Ні, дихає». Мусив так дуже перепудитися. Ну, про мене нехай му завтра відливають переполох, а нам пора йти спати. 30 пачок маємо. Сенче вистане. Але це зараз теплою водою і милом, ані знаку не буде. Ну, що то скаже завтра Іцько, як протверезиться. Тепер уже певно, що сам побігне до шандарів. Але Іцькові було не до шандарів. Чорна пітьма залягла його кабінет і мертва тиша. Він усе ще сидів на кріслі, з руками опертими на бюрі, з очима вибалошеними, але давно вже не чути було його важкого сапання. Так застало його і ранішнє сонце, коли визирнуло з-понад чорних бориславських дахів і крізь вікно заглянуло йому в мертві скляні очі. Так застала його й служниця, так застав його й цирулик, і другі знайомі, що на її крик позбігалися, і ніхто не знав, що це таке з ним зробилося. Цирулик говорив, що Іцька шлях трафив, бо на тілі його не було ніяких найменших слідів насилля, одіж була в порядку, і ніщо не свідчило о яким-небудь нападі. Служниця, правда, говорила про якийсь шелест, про якесь ступання вночі й чула, як пан відмикав двері. Але все те говорила вона дуже непевно і неясно, не знаючи, чи ж це був сон, чи дійсна ява. Далі прийшов і уряд громадський, зревізовано весь дім і все доокола, але нічого підозреного не найдено. Отворено касу. В касі були гроші і цінні папери. Правда, коли зведено докупи рахунки, над котрими вчора ще сидів небіжчик, то показалося, що в касі не стає 3000 ринських. Тільки ж і тут знайшлися сучки. Рахунки, очевидно, були не скінчені. Послідня цифра написана була тільки до половини. Може бути, що небіжчик сам іще куди-небудь видав ті гроші. А по-друге, коли б тут був рахунок, то рабівники, певно, забрали б були й решту готівки, ще звиш 2000. Притім ще годинник і поляри з дрібними грішми, все було в кишенях небіжчика не тикане, так що годі було увірити в правдоподібність рабівницького забійства. Тільки 2 чи 3 плями з кип'ячки на лиці і білій сорочці небіжчика наводили всіх на якесь неясне підозріння, котрого, однако ж, ніхто не міг вияснити. Були голоси між жидами, що, може, втім, була рука ріпників, котрі дуже ненавиділи Іцька. І голоси ті, безперечно, не одного предприємця проймали таємною дрожею, але наголос усі сьому перечили. Тим більше, що судова обдукція трупа і справді виказала, що Іцик умер від апоплексії, до котрої здавна мав органічний наклін. Похолонуло в серці у Бенедя і у других побратимів, коли на другий день почули о Іцьковій наглій смерті. Вони й хвилі не сумнівалися о тім, що то та нагла смерть стоїть в безпосереднім зв'язку з учорашньою бесідою Сеня Басараба. А коли вечором знов зійшлися до Матієвої хати, то довгу хвилю всі сиділи мовчки й понуро, мов почуваючись до спільної вини в якимось поганім ділі. Перший перервав мовчанку Сень Басараб. «Ну що ж ви так посідали та й сидите, мов води в рот набрали?» – сказав він, гнівно сплюнувши. «От чи наші відмовляєте за Іцькову душу, чи що? Чи треба мені присягатися перед вами, що я нічого злого йому не зробив, і що коли його шлях трафив, то з власної волі? А впрочем, хоч би й ні, то що з того?
То, що я зробив, то зробив за власну руку. А ви беріть мене за вкладку і робіть своє діло. Ось вам 3000 ринських. Що Іцка шлях трафився навіть ліпше для нас, бо не буде впоминатися. А другі не доглупаються, бо я навмисно решту грошей лишив і нічого зрештою не тикав. А впрочем, що великого, що одною п'явкою на світі менше? Де дрова рубають, там тріски летять. Адже ж не викинете ті гроші для того, що вони не дуже чистим способом нам дісталися. Не бійтеся, це не Іцкова праця, це наша праця, наша кров. І Бог не покарає нас, коли нею покористуємося. А впрочем, чи ж то ми для себе їх потребуємо? Ні, а для громади. Беріть. Ніхто не відповідав на ту Тусеневу бесіду, тільки Бенедьо, мов під тиском якоїсь важкої руки, простогнав. Чисте діло чистих рук потребує. Певно, певно, відказав же Іван Друзь Басараб, але будь ту мудрий зробити щонебудь чистими руками, коли крім рук треба ще й підойми, міцної підойми. А по-моєму, коли хочеш трам підняти, то перепідойму, яка є, чи чиста, чи нечиста, щоби тільки міцна. Гній же не шовком вимітують, а гнойовими вилами, докинув з кута прийде воля. І прийшлось Бенедьові, хотя нехотя, податися. Впрочем, і виходу другого не було. По тій важкій переправі побратимство значно оживилося. Всім немов полегшало, немов камінь хто зняв з плечей. Почали нараджуватися над тим, що тепер робити. Звісна річ, загального робітницького збору скликати ніколи. Це знов би розбудило увагу жидів. Війна мусить вибухнути раптово, несподівано, мусить приголомшити і змішати їх, і тільки в такім разі можна надіятися побіди. Треба затим передати загалові робітників усякій вісті без шуму, без гвалту, найліпше через окремих висланців та через касієрів часткових кас. З ними також нарадитися над спровадженням живності до Борислава на час війни і над тим, котрих робітників на той час треба і можна буде видалити з Борислава. Видалювання, звісна річ, мусило бути добровільне. Кожному, хто відходив з Борислава, малося дати дещо на дорогу, і виходити мали вони звільна день поза день, малими громадками і буцімто з різних поводів. На склад живності ураджено винаймати шпихлєри в сусідніх селах, в Попелях, Бані, Губичах та Тустановичах, де мала також стояти робітницька варта. Тут же ураджено вислати зараз 20 хлопа в різні боки, щоби йшли по селах і голосили людям не йти через пару неділь до Борислава, поки тамошні робітники не виборють собі і всім взагалі ліпшої плати. Якнайскорше, а коли можна, то й зараз, завтра, мали вибратися Матій і сень Басараб до Дрогобича для закуплення хліба. Матій мав там знакомого пекаря і надіявся, що через нього можна буде без шуму і без підозріння замовити таку велику многоту муки і хліба, а перевести бодай більшу половину замовлених запасів можна буде ще перед вибухом, а протягу тижня в бочках та паках, в яких, звичайно, возять великі ладунки воску і нафти. Таким способом усі приготування могли б зробитися швидко і неспостережено, а іменно втім лежала би найбільша порука вдачі для робітників, бо жиди переконались би о їх силі і о добрій організації цілого замислу, а самі робітники, видячися забезпеченими від голоду і нужди, набрали б смілості і певності. Так само мав Андрусь Басараб з Деркачем піти по сусідніх селах і у знайомих газдів, брати Басараби були родом з Бані, в найближчім сусідстві Борислава і знали багато газдів по дооколишніх селах, позамовляти відповідні будинки для своїх складів.
Прочі побратими мали остатися в Бориславі і наглядати, щоб усе йшло в порядку і щоб жиди завчасно не дізналися о тім, що таке загадали зробити робітники. Позаяк того дня була неділя, і нарада скінчилася досить завчасу, то побратими розбіглися, щоб зараз же скликати на нараду часткових касієрів і обговорити з ними, як стоїть діло. Довго в ніч живо було в Матієвій хатині. Старі й молоді, пожовклі й рум'яні лиця мелькали в слабо освітлених вікнах, поки в кінці геть уже по півночі не порозходилися всі по домах. Борислав під покриттям темноти спав уже давно глибоким сном. Тільки десь далеко на новім світі з одного шинку доносився хриплий спів якоїсь підпитої компанії робітницької. «Ой, не жалуй, моя мила, що я п'ю, тогди будеш жалувати, як я вмру». Ще тиждень тривала тиша в Бориславі. Ще тиждень безжурно шниряли жиди вулицями, ходили за своїми гешефтами, торгували, шахрували, брали і видавали гроші, зайняті тільки біжучою хвилею і біжучими рахунками. Робітники також ходили по-давньому нужденні, похилені, обмазані кип'ячкою. Вони по-давньому лазили до ям, крутили корбами, їли сухий хліб і цибулю, рідко коли куштуючи теплої страви, а зато більше вживаючи горілки. Правда, голосних, гучних, безумних пиятик тепер не видно було. В шинках не засиджувалися громади людей, але шинкарі, котрі, звичайно, заразом були й властивцями ям, не дуже на те бідкались. Пора була жарка. Робота дуже поквапна, з усіх боків ішли замовлення на віск, а з тверезим робітником все-таки більше можна було зробити, ніж з п'яним. Життя текло, мов річка, плитка і намулиста, і бачилось, що так воно буде плисти до віку. А між тим це був послідній тиждень. І в Матвієвій хаті, котра послідніми часами сталася правдивим осередком робітницького руху, куди щоночі чи дощ, чи погода, то вулицею, то околишніми стежками пробиралися робітники з усього Борислава на нараду для перегляду каси, для вложення вкладок, або й так тільки на розмову і поза охоту, і тут було тихо. Бенедьо працював по-давньому в новій фабриці церезини у Леона, а Матій, по 2 днях вернувши з Сенням Басарабом з Дрогобича і розказавши побратимам, що і як вони уладили, доходив далі на роботу до одної ями, належачої також до Леона. Старий був тепер мов відроджений. Таким охочим, веселим і жартовливим ще й не бачив його Бенедьо. Він про все турбувався, о всім вивідував, не ходив, а бігав, і, бачилось, усіх сил докладав, щоби й собі чим-небудь причинитися до якнайліпшої вдачі зачатого діла. Бенедьо, хоч чим іншим зайнятий, таки мусив все завважити і в душі порадувався тою переміною. А коли якось зговорився з Матієм і запитав його жартом о причину, лице Матія нараз зробилося дуже поважне. «Маю вість, маю певну вість», – сказав він таємниче. «Яку, о чим?» – спитав Бенедьо. «О моїм процесі». «Ну і що ж?» «Усе добре. Швидко самбірський суд видасть наказ арештувати Мортка». «І то не зле», – сказав Бенедьо, але в душі зробилося йому якось невиразно, так немов би жалів Матія, котрий в такій важній для всіх робітників хвилі може ще радуватись таким дрібним і остаточно так мало корисним фактом. Але швидко думка його, котра у всім і всюди шукала користі задля загалу, для задуманого діла, вчепилася та й за той мізерний факт. «А що?» – подумав він.
Якби надати тому ділу великий, якнайбільший розголос, якби тепер ще заінтересувати всю робітницьку громаду тим цікавим процесом бідного ріпника, з потужним паном, бо що за мортковими плечима стояв Герман, це видавалось йому зовсім природно і мусило так само видаватися й кожному другому. І якби відтак, може, в самім розгарі їх боротьби прийшли жандарми, закували мого мортка, на візі везуть в параді через Борислав, це мусило б бути заохотою для ріпників, це мусило б їм додати нової сили й надії, мусило б збудити в них переконання, таки і ми щось можемо. Таки й нам хоч часом щось удасться, коли правда на нашім боці. Він сказав свою думку Матієві, і Матій радо пристав на се. І справді, в кількох днях то через Деркача та Побігайка, то через братів Басарабів, то й через самого Бенедя, майже всі робітники в Бориславі знали о Матієвім процесі. По всіх кошарах говорили о нім, висказуючи найрізнородніші здогадки о тім, як то він скінчиться. Загально дивувалися смілості Матія, що він поважився ще раз піднімати процес на власну руку, коли прокураторія від нього відступила, і це в великій мірі заострювало його цікавість. Правда, швидко нові й далеко важніші події зайняли увагу робітників, але все-таки із цього посіву якесь зерно упало і мусило з часом дозріти. А між тим приготування до робітницької війни швидко кінчилися. Брати Басараби наглядали над перевозом закупленого в Дрогобичі хліба, пшона і других живностей до своїх потайних складів у Губичах, на Бані і в Тустановичах, де вже також замовлені були газди, котрі мали щодень довозити певну означену многоту живності до Борислава. Закуплено 3 величезні кітли, де мали варитися каша для робітників. Навіть про полотно на шатра не забули побратими, щоб було де примістити беззахисних, коли б жиди, змовившися, повикидали їх з помешкань. І цуботі все було готове, і по всіх кошарах понісся радісний, а заразом тривожний шепіт. Настає пора, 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 пора. Так, коли на лан спілого жита вхопиться легкий літній вітерець, тихі похилі стебла ще дужче похиляться, потому здвигнуться вгору, знов похиляться, мірно хвилюючи, а повні надії колоски шепчуть зразу тихо, а відтак чимраз сміліше. Пора, пора, пора. А вітер гуляє далі й далі, чимраз нові хвилі будячи, чимраз ширшим кругом забігаючи, а з ним разом чимраз далі, чимраз ширше, чимраз голосніше несеться благодатний шепіт. Пора, пора, пора. 20 дорогами з Борислава спішили висланці робітницькі по селах і місточках, розносячи вість про нову війну. Їх виділи на Уровім і в Підбужжі, в Гаях і Добрівлянах, в Стрию і Мединичах, в Самборі і Турці, в Старій Солі й Дзвіняччі, в Доброгостові і Корчині. Вість їх зустрічали бідні з утіхою, багачі з насмішкою та невірою. Декуди гостили їх горілкою та хлібом, декуди питали о пашпорти і грозили арештуванням, але вони, не лякаючись, ішли чимраз далі, не минали ні одного присілка, просили і намовляли не йти на роботу до Борислава через кілька неділь, доки вони не скінчать своєї війни з жидами. Тисячні слухи пішли по селах о тій війні, попутані, страшні, які, звичайно, плодить велика нужда і безвихідне положення. То говорено, що бориславські робітники задумали вирізати всіх жидів, то знов, що хотять їх вигнати з Борислава. Вісті ті дійшли й до жандармів,
І вони почали бігати по селах, грозячи та зацитькуючи, та допитуючи, звідки взялися ті слухи. 20 однакових реляцій вплило до староства в Дрогобичі про якихось таємничих людей, що голосять по селах комуністичні засади. Староство затривожилось і казало ловити їх, але поки то та переписка в урядовій формі дійшла до зазначених місць, наші ріпники всі вже були в Бориславі, розборушивши 3 чи 4 повіти своїми вістями. Довго ще опісля уганялися жандарми по селах, ловили по селах, ловили проходячих під час вакацій студентів та вандруючих міських робітників. Їм і в голову не приходило, що можуть бути комуністичні емісари і в зрібних зароблених кахтанах, і що ті самі емісари не раз супокійно, схилені і згорблені, переходили попри них. В кінці приготування всі вже були скінчені, і в неділю розпочалася війна. Перше важне воєнне діло було те, що більша половина робітників, між ними всі несмілі, слабовиті, багато жінок та недорослих, тої таки неділі громадою виступили з Борислава. Деякі побратими бажали, щоб той вихід, конечний для повної вдачі змови і для повного притиснення жидів, відбувся потихо, без шуму, малими громадками, щоб жиди не швидко догадалися, що воно таке й до чого йде. І сам Бенедьо зразу так думав. Але опісля, гадаючи й розгадуючи ненастанно, дійшов до тої мислі, що коли війна, то нехай же буде одверта, і що перший її крок, зроблений голосно і з незалежитим тиском, може відразу нагнати жидам значного страху і ослабити їх завзяття. Тож він і обстав за тим, щоби вихід з неволі єгипетської відбувся середодня, громадно, голосно. Адже й так завтра рано мало розпочатися святкування, чому ж не дати жидам віднині порозуміти, відки віє вітер. В неділю, по хвалі Божій, почали улиці Борислава з незвичайний спосіб заповнюватися робітниками і робітницями. Гомін стояв, мов на ярмарку. Робітників сходилося чимраз більше. Половина їх мала через плечі торби, під руками свитки, на собі всю свою одіж. «Що це такого? Куди ви збираєтеся?» – питали жиди то сього, то того з-між ріпників. «Додому, на села», – була звичайна відповідь. «Чого додому? А що ж, треба. Ще роботи в полю, а то й так нічого не заробимо». «Як не заробите? Отже, заробляєте?» З таким зарібком і прожити нема за що, не то, щоби яку підмогу для господарства. Буде з нас, най другі заробляють. Рікою поплив народ долі вулицями, супокійно, сумовито. За Бориславом на толоці вже стояли нові громади. Почали прощатися. «Бувайте здорові, товариші! Дай вам, Боже, щасливо докінчити, що задумали. Подавайте вістку, що ту буде чувати. Ходіть здорові, швидко чай в ліпшій долі знов побачимось». Звільна на всі боки, на гори й на доли, між ліси і поля розійшлися громади робітників, час від часу озираючись на покинений Борислав, що спокійно мрів собі на сонці, мов безжурний кіт вигрівається і простягається, і морликає близь залізної зубатої ступиці, котра ось-ось клямсне і вхопить його через спів своєю залізною пащею і подрухоче йому ребра й лапки. Правда, жиди бориславські не конче були подібні до того кота. Вихід такої маси робітників затривожив їх непомалу. Вони не могли порозуміти, що це такого сталося робітникам і чого вони хотять. Але все-таки вони хоч почасти успокоїлися, міркуючи собі.
Що ж, половина пішла, а половина таки осталася. А коли б тих було замало, то швидко надійде нових більше, ніж треба. З тою надією жиди спокійно переспали ніч. Але надія їх, хоч і мала за собою багато правдоподібності, сим разом не сповнилася. На другий день рано велика часть кошар стояла зовсім пусткою. То є властиво не зовсім. Надзорці поприходили, повідмикали двері і чудувалися, що робітники не приходять. Декотрі лютилися і проклинали гоїв, другі холоднішої вдачі посідали при входах на свої лавочки, обіцюючи собі в душі натовкти добре морди поганим недбайкам за таке нечуване запізнення. Але і одно, і друге надармо. Вже сонце геть-геть підійшло на небі, а робітників як не було, так не було. Надзорці були б, може, ще довго ждали, і нудились, і не терпились, коли б гомін, а далі й крики та лайки з сусідніх кошар не були їм звістили, що й там, хоч робітники снувалися, мов оси, а таки сталося щось неладне, незвичайне і нечуване. А сталася проста річ. До котрих кошар прийшли робітники, то вони, ставши лавою при дверях, у мовчанці дожидали надзорця. Приходить надзорець, відмикає двері, робітники мовчать і стоять, не йдуть до кошари. «Ну, до роботи!» – гукає надзорець. Маємо час», – відповідає холодно сей або той ріпник. «Як то маєте час?» – кричить надзорець. «Але я не маю часу». «Ну то лізь і роби сам, коли так квапно дієся», – кричать робітники і регочуться. Надзорець синіє зо злості, стискає кулаки, готов першому ліпшому заїхати в зуби. «Не лютуйся, шльому», – успокоюють його робітники. «Ми лиш того прийшли сюди, щоби тобі сказати, що не будемо більше робити». «Не будете?» – лепоче оголомшений надзорець. «А то чому?» «Раз, що не хочемо такого пса за надзорця, як ти, а по-друге, що нам замало платять. Бувай здоров. А перекажи своєму пану, що як дасть нам ліпшого надзорця і по 12 шісток денно, то вернемо назад до роботи». І все сталося разом, рівночасно, однодушно по всіх кошарах, по всім Бориславі. Один величезний зойк здивування, гніву і непорадності вирвався з уст жидів і луною понісся від одного краю до другого. Деякі надзорці поставали, як стовпи, з порозніманими ротами, почувши ту нечувану безбожну бесіду. Другі вибухали безмірним гнівом, впадали в лютість, кидалися на робітників з кулаками, нахваляючися, що вони п'ястуками і стусанами заставлять їх робити. Інші знов недовірливо всміхалися, бралися за жарт, а коли робітники і справді розходилися, вони махали рукою, воркотячи: «Тьфу, що за народ! Дується, мов порося на орчику, немов то крім них нікого нема в Бориславі. Найдемо, братчику, найдемо, крім вас, робітників, і ліпших, і покірніших, ще й дешевших». Знов інші надзорці, мов наївшися дурійки, бігали вулицями до своїх нахлібників, розповідали їм, що сталося, і просили о дальше розпорядження, що діяти в такім разі. Але й нахлібників сей удар трафив так само нежданно-негаданно, як і їх вірників. До самого полудня того понеділка вони не знали навіть докладно, чи справді воно так сталося, чи справді у всіх ямах і кошарах, і магазинах, і нафтарнях робітники забастували роботи. Вони довго бігали по вулицях, мов гінчі пси, хапаючи кожного стрічного ріпника за плечі дрижачими руками, і хоч, очевидно, пальці їх раді б були, мов залізні гаки, нерозривно впитися в робітницьке тіло,
То прецінь, хоч силуючись, вони питали ласкаво, уривано: «Ну, Грицю, чому не йдеш до роботи?» «Не маю роботи». «Як нема? У мене є». «А много заплатиш?» «Ні, не питай, а йди до роботи. По чому люди, по тому й я. Не піду. Мало». «Не підеш? Як то не підеш? А що ж будеш робити?» «То вже моя річ, не питай». Мов скажені бігали жиди вулицями, полюючи на робітників, але живо переконалися, що дарма їх робота і що робітники, очевидно, змовилися. Правда, многим не хотілося вірити в можливість змови робітницької в Бориславі, а другі, хоч і вірили, то так були оголомшені наразі тою подією, що й самі не знали, що і як собі радити. В своїй безрадності вони бігали, розправляли о своїх можливих стратах, о нечуванім зухвальстві робітників, о упадку гешефтів у Бориславі, але нікому не прийшло й на думку подумати о якій-небудь помочі, окрім хіба жандармів. Навіть того не старалися розвідати жиди, чого властиво хочуть робітники. Так минув перший день війни в супокою. Обі воюючі сторони, зрушені й затривожені новою і небувалою досі появою, старались висапатися, успокоїтися, зібрати свої мислі докупи, розглянутися в новім положенні. Святкуючі робітники якось несміло ходили по вулицях, не збиралися в більші купи, а тільки малими купами громадилися по затиллях та розмовляли о тім, що далі діяти. Тільки за Бориславом на Толоці була більша купа. Там варили кашу і розділяли між потребуючих в найбільшім порядку після кошар. Там також був осередок ради, були всі побратими, був Бенедьо. Бенедьо був на вид спокійний, говорив рівним, звучним голосом. Тільки очі незвичайно блискучі, лице незвичайно бліде, і свіжі глибокі морщини на чолі свідчили о тім, що думка його працювала з великою натугою. Рада йшла над тим, які поставити жадання жидам на случай угоди. Майже всі радили зажадати небагато, щоб все тим певніше одержати. На те сказав Бенедьо: «Правда ваша, хто менше жадає, борше дістане. Але знов в нашім ділі гірша річ була би зажадати замало. Адже ж коли ми підняли війну, то вже треба, щоб мали з неї якусь познаку. А головна річ, як я гадаю, поставити такі жадання, котрі би нам не тільки влегшили наше щоденне життя, але заразом позволили би нам ще ліпше ввійти в силу, стати ще міцніше на ногах. Бо то, видите, і так може бути, що жиди тепер під натиском пристануть на все, особливо як побачать, що ми ні самі не робимо, ні других не допускаємо до роботи. Але потому, скоро ми пристанемо на їх обіцянки і покинемо війну, вони бух і назад прикрутять нас ще гірше, ніж поперед бувало. Прото я й кажу, треба нам такі жадання поставити, щоб ми забезпечилися в разі недодержання слова, щоб ми мали силу в кожній хвилі наново розпочати таку саму війну, коли того треба буде». Всі признали справедливість тої бесіди. Бенедьо говорив дальше. «Досічень усі ми переконалися, що сила наша лежить в громаді, лежить в тім, коли всі будемо держатися купи. Доки ми жили кожний про себе, не дбаючи о других, доти не могло у нас і мови бути о якійсь помочі. А тепер, як самі видите, спільними силами ми дійшли до того, що могли розпочати таке велике діло – війну з багачами. І мені здається, що доки ми будемо держатися купи, доти багачам не вдасться взяти верх над нами. Отже, треба тепер поперед усього поставити їм такі жадання, щоби після наша громада не тільки не розпадалася і не була розбита, але противно
зміцнювалась чимраз більше, щоби наша робітницька каса не випорожнювалась, а все більшала, бо добре то якийсь казав: де добре громаді, там добре й бабі. Як буде наша громадська сила міцніти і розвиватися, то притім і кожному поєдинчому буде ліпше, бо громада зможе його в кожній біді зарятувати. І жиди будуть мусили нас боятися і не посміють зламати свого слова, не посміють обходитися з робітниками, як з худобою, або іще гірше. Так, так, загомоніли кругом робітники. Але чого ж на такий спосіб жадати? Я би гадав ось чого. По-перше, розуміється, щоби платню нам підвищено. Тим, що до ями йдуть, найменше 12 шісток. Тим, що наверха Ринського, а найменше 8 шісток. По-друге, щоби ніхто не смів побирати ніякого касієрного. По-третє, щоби до робітницької замогової каси, крім робітників, давали вкладки також і пани, кожний найменше по Ринському місячно. Дальше, щоби в разі нещасливого випадку, смерті, каліцтва обов'язані були платити за шпиталь і ліки, а також рятувати осиротілу родину робітницьку хоч через півроку. Я гадаю, що це жадання не надто великі, а для нас із них вийшла би й значна пільга. Так, так, крикнули гуртом робітники, того тримаймося, а як у нас буде відтак своя каса, то й пізніше будемо могли дальших уступок добиватися. Жиди не знали нічого о тій нараді. Чим ближче до ночі, тим більший страх огортав їх перед робітниками. Хати були позамикані, на вулицю рідко хто показувався. Тільки глухий гомін і шепіт, і тривожна дрож ходили по Бориславі, мов пошибаюча тисячі людей зараза, мов осінній стогнучий вітер по гаю. Фанні, Леонова одиначка, сиділа самотньо в задумі на м'якій софі в пишнім покою. Вона час від часу позирала на годинник, що тикав обіч неї під кришталевим дзвоном на мармуровім столику. 3 година, сказала вона знудженим голосом. Як поволі той час іде. Батько поверне аж по 5, а ти, Фанні, сиди сама. Як много годин, так много днів вона просиділа вже отак сама, на тій м'якій совці, побіч мармурового столика з годинником під скляним дзвоном. Як много разів нарікала вона на той лінивий хід часу. Чи у неї в руках була яка робота, про котру знала, що вона нікому не потрібна і нікому ні на що не здається, чи книжка, котра її ніколи не могла зайняти. Все то та нестерпима нуда, то та самота давила її, всисалась її усіми порами в тіло, немов гризька багнюка. Її жива кровиста натура ниділа і сохла в тій холодній, бездільній самоті. В жилах кипіла молода кров, фантазія ще додавала їй жару, а між тим кругом самота, холод, одностайність. Їй бажалось любові з чудовими, романтичними пригодами, палячись утисків якогось героя, догробної вірності, безграничного посвячення. А між тим Дрогобицьке товариство, а ще товариство дрогобицьких панів емансипованих, глупих, а зарозумілих жидків, було для неї тим, чим холодна вода для огню. Вона ненавиділа їх з вічними, з книжок вивченими компліментами, з їх малп'ячим надскакуванням, в котрім виразно виднілося більше ушанування для батькового маєтку, ніж для її прикмет. «Як поволі той час іде», – повторила вона в задумі, тихіше, ніжніше якось, і несміло визирнула крізь вікно на вулицю. Чи ждала кого? Так, ждала його, свого героя,
того дивовижного молодця, що від кількох тижнів, мов яркий метеор, несподівано, таємниче появився на її небосклоні. І появився зовсім відповідно до її романтичних мрій. Королевич в жебрацькій одежі. Бідний Воглярчук, котрого чорні великі очі так і пожирали її, котрий так перелякав її, вчепившися генто за бричку і повалившися на вулицю, котрий так різко, так нам'єсно визнав її свою любов, котрий відтак немало здивував її, появившися справді в її домі, в елегантській одежі, в переміненнім, проясненнім виді. Який він прямий на словах, який гарячий, енергійний, не знаючи завад, ні перешкод, мов і справді який всемогучий королевич, який він зовсім не подібний до тих блідих, мізерних, боязливих і смішних кавалерів, яких вона досі бачила. Кілько сили в його мускулах, кілько огню в його погляді, кілько гарячої нам'єтності в його серці. І як він любить її! Але хто він такий? Що за один? Зоветься Готліб, сказав, але якого роду? Чи може він бути моїм? Такі думки, мов золото-рожеві плями, снувалися по голові самотньої Фанні, і вона чимраз нетерпеливіше позирала на годинник. По третій він обіцяв прийти, прошептала. Чому ж не приходить? Нині має розкрити з тіла таємниця. Чому ж його нема? Чи може все те сон, привід моєї роздражненої фантазії? Але ні, він держав мою руку в своїй, він цілував мої уста. Ох, як гаряче, як страсно. Він мусить прийти. І він прийшов уже, сказав Готліб, входячи тихо і кланяючись. Ах, то ти? Сказала тихо, рум'яніючись Фанні. Це було перше ти, котре вона йому сказала. Я, власне, думала о тобі. А я й о тобі не переставав думати, відколи тебе побачив. Чи справді? Дальше розмова велася без слів, але для обоїх була дуже добре зрозумілою. В кінці прошептала Фанні. Але ти обіцяв мені нині відкрити свою тайну. Хто ти? І ти не догадалася досі? Не вивідалася о тім, що тобі котрий-небудь з твоїх слуг міг сказати? Ні, я ні з ким о тобі не говорила. Я син Германа Голькремера, знаєш його? Що? Ти син Германа? Той сам, за котрого батько сватав мене? Що? Твій батько сватав тебе за мене? Коли? Недавно, 2 місяці тому. Як я тебе боялася, не бачивши. Але що ж сказали мої родичі? Я не знаю. Бачиться, батько твій був не від того, але мати була противна. І я догадую, що мусила чимось дуже образити мого батька, бо той прийшов від вас страшно зрушений і розгніваний і проклинав твою матір. Що ти говориш? Скрикнув Готліб. Моя мати? І мала би бути противна? Але ні, додав він по хвилі, це може бути, така вже її вдача. Але вона сама мусить направити зло, сама мусить перепросити твого батька ще нині. Лице Готліба горіло дикою рішучістю. Коли верне твій батько? О 5. Ну, то прощай. Я йду і пришлю сюди свою матір, щоб полагодила цю справу. Вона мусить це зробити для нашого щастя. Прощай, серце. І він пішов. Що за сила, що за рішучість, що за гаряче чуттє, шептала п'яна від розкоші Фанні. Ні, зовсім не те, що прочі бліді мізерні кавалери. Як я його люблю, як безконечно я його люблю. Між тим Готліб поквапно пішов додому. Він уже увідомлений був о тім, що батько знає про його побут в Дрогобичі. Мати розказала йому все, коли, заставши потаємно дещо з своїх строїв, доручила йому жадані гроші. Готліб нічого не сказав на ту вість. Нова нам'єсна любов до Фанні прогнала його гнів на батька.
Він тепер далеко радніше був би послухав батькового розказу і вернувся жити додому, коли б тільки Герман видав був такий розказ. Та ні, Герман нічого не розказував, немов і зовсім не дбав о сина, очевидно, ждав, аж той сам покається і поверне до нього. Готліб знов цього не хотів. Кілька разів вони зустрічалися на вулиці, але Герман усе творився, немов не знає того молодого, вистроєного панича, а Готліб знов не хотів перший податися. Додому до матері забігав Готліб рідко, і то все тоді, коли батька не було. Але тепер діло було спішне, і він увійшов, хоч йому служниця сказала, що пані є в покої, а пан у своїм кабінеті. Нехай собі, йому до пана нема ніякого діла. Ривка сиділа в покої, вліпивши очі в повалу. Нещаслива руїна її духу доходила до кінця. Стала тепер на тій порі, коли по великим роздражненні наступає омертвіння, безсмисна отяжилість, томаніюча меланхолія. Вона цілими днями сиділа на однім місці, говорила мало якимось в'ялим, розбитим голосом. Бачилось, що недавня невловимо дика енергія її волі тепер десь зовсім пропала, розпирслася на кусники. В тім стані одубіння можна було зробити з нею, що хто хотів. Одно тільки осталося в ній живе почуття, любов до сина і ненависть до мужа. Герман дуже турбувався тою зміною, в котрій він бачив ознаку якоїсь тяжкої недуги, але лікарі впевнили його, що це ознаки надмірного роздражнення і ослаблення нервів, і що треба тільки супокою, а все буде добре. І Ривка, певно, досить мала супокою. Цілий день ніхто до неї не творився, окрім хіба що слуги закликали її то до їди або до постелі. Але знов, певно, й те, що такий спокій, мертвячий, пустий, вбиваючий, не був для неї ліком. Готліб, зайнятий своєю любов'ю, зовсім не вважав на її стан, але скоро тільки ввійшов до покою, зараз прямо приступив до діла. «Мамо», – сказав він, підходячи й сідаючи обіч неї. В її мутних погаслих очах засвітилася живіша іскорка. «Чого, синку? Чи Леон Гаммершлях хотів сватати за мене свою доньку?» «Леон? Ага, правда, той поганець. Хотів. І що ви сказали йому?» «Я? Радше умру сама, ніж маю прийняти її до себе». Готліб гнівно, майже люто позирнув на неї. «Дурні ви, мамо!» «Чому, синку? Бо я іменно Леонову доньку люблю і радше вмру, аніж вона мала б бути не моя». Ривка зірвалася на рівні ноги. Слова Готліба були для неї немов сильним пробуджуючим ударом. «Це не може бути», – сказала вона міцно. «Те мусить бути», – сказав Готліб з притиском. «Але як же ти можеш її любити? Але як ви можете її ненавидіти?» «О, я їх усіх ненавиджу, до смерті ненавиджу. І того Леона, і твого батька, і її, усіх тих, що для грошей відрікаються життя і сумління, та ще й других потопляють враз із собою в тій проклятій золотій калюжі. Але що ж вона вам винна? А впрочем, мамо, ви любите мене, свою єдину дитину? Чи ще можеш питатися? І бажаєте мойого щастя? Більше, ніж собі самій. Ну, то зробіть то, що вас буду просити». «Що зробити, синку?» Хвиливий вибух давньої енергії швидко погас в душі Ривки, і вона знов сіла, безвладна й отяжіла, як була перед хвилею. «Підіть самі до Леона, поговоріть з ним, уладьте, умовтеся, щоб ми якнайшвидше заручилися. Уладьте моє щастя». «Твоє щастя, синку?» «Добре, добре», – сказала Ривка, набагато розуміючи його мови. «Так, мамо, моє щастя. Вставайте, розрушайтесь, ходіть». «Куди, синку?»
Адже ж кажу вам, до Леона. До Леона? Ні, ніколи. Готліб, не понімаючи недужого стану матері, почав лютитись, грозити, що собі смерть зробить. І Ривка тим дуже перелякалася. Але ж добре, синку, добре. Піду з тобою куди хочеш, лиш не роби собі нічого. Прошу тя, будь спокійний. Все зроблю для тебе, лиш будь спокійний. І тремтячими руками вона почала вбиратися до виходу, але так незручно та нескладно, так довго примірювала, знімала і знов прикладала одежу, що Готліб з нетерплячки мусив покликати служницю, щоб допомогла їй убратися. В кінці вийшли обоє. Леон Гаммершлях в дуже добрім настрої сидів в своїм кабінеті при бюрку. Нова фабрика йшла дуже добре, і перший ладунок церезини найдальше за тиждень буде готовий до посилки за границю. Тоді будуть гроші, можна буде й далі вести фабрику і взятися до дальшого будування дому, занеханого на гарячий час. Щастя всміхалося Леонові. Він чувся сильним і гордим, як ніколи. Втім, застукано до дверей, і ввійшла Ривка, бліда, з вигаслими недвижними очима, повільним, майже сонним ходом. Леон ніколи ще не видав її такою. Незвичайна її поява і дивний вигляд дуже здивували, а потроху й змішали його. «Прошу сідати», – сказав він у відповідь на її привітання, висказане якимось глухим, беззвучним голосом. Ривка сіла і довгу хвилю мовчала. Мовчав і Леон. «Я до вас з одним ділом», – сказала повільно Ривка. «Хоч і не своїм, але все-таки». «Дуже мені приємно буде», – відповів Леон. «Чи ви гніваєтеся на мене, пане Леон?» – спитала вона нараз. Але ж, ласкава пані, як пані можуть...» «Ні, я тільки так спитала, що ви, буває, в гніві та не схотіли мені відмовити в тім ділі, смію сказати, дуже важнім, хоч і не для мене». «О, прошу», – бовкнув Леон. «Діло таке. Чи ви, пане Леон, уже покинули свою колишню думку злучити до пари наші діти?» «Га? Що ж робити? Мусив покинути, хоч як мені жаль. Але що ж, коли вашого сина десь нема? А якби мій син був?» Леон поглядів на неї пильно і добачив нетаєну тривогу вижидання в її лиці. «Ага», – погадав він собі, – «от куди воно йде. У них мусило щось кепсько піти, і вони заловляють тепер моєї ласки. Але постій, я тобі відплачу за колишнє». І додав голосно: «Дуже мені жаль, що й у такім разі не міг би. Маю вже інші види з моєю донькою». «Ну, як так, то, звісно, я тільки думала, розуміється, не в своїм інтересі». Ривка путалася на словах. Очевидно, відказ Леона глибоко вколов її. «Але якби ваша донька любила мого сина?» «Моя донька вашого сина? Це не може бути». Ну, я не кажу, що це так є, але приймім, якби так було». Байки, фантазії. Я маю інші види і прошу мені не забирати часу подібними придабабашками». Леон відвернувся. Він рад був, що може відплатити Ривці зуб за зуб, і зовсім не думав о тій можливості, котру вона йому показувала. В тій хвилі дався чути важкий стук кроків на коридорі, і тут же влетів до кабінету задиханий, запилений, спочений жид, касьєр Леонів з Борислава. Леон, побачивши його, зірвався на рівні ноги. «А це що? Ти чого прибіг?» «Пане, нещастя». «Яке?» «Робітники змовилися і не хотять робити». «Не хотять робити? А то чому?» «Кажуть, що замало їм платимо». «То не може бути. Ти хіба п'яний?» «Ні, пане, так є. Я прийшов до вас за порадою, що діяти».
Чи тільки при ямах не роблять, чи й при фабриці? І при фабриці. Оце нещастя. Що тут діяти? Робота на фабриці мусить іти, конечно. Слухай, Шльомо, бігай на місто, накликай тутка робітників і веди до Борислава, я сам також їду. І оба вибігли, незважаючи зовсім на Ривку. Вона чула ту вість і всміхнулася по їх виході. Оце добре, шептала вона, так вам треба. Коб ще не дурні були, а збунтувалися і всіх до одного повкидали вас в ті ями. А дідь, який він, не хоче тепер, відмовляє. Мій бідний Готліб, що він на то скаже? Він собі готов що злого зробити, але так му треба, нехай би не заходив собі з такою, нехай би шукав собі бідної, доброї. Але що я йому скажу? Він такий пруткий, як іскра. Ні, я не скажу йому правди, най буде, що буде. І вона вийшла на вулицю, де Готліб нетерпеливо дожидав її. «Ну що?» – спитав він, глядячи їй у очі. «Добре, синку, добре, все добре. Пристав, приймив. А як же? За місяць заручений». «За місяць? Чому так пізно?» «Не можна, синку, швидше. Та й чого квапитись? Адже і так вона досить ще скоро затрує тобі твій вік молодий». І вона почала хлипати, мов дитина. «Мамо, не говоріть так, ви її не знаєте», – скрикнув гнівно Готліб. «Не буду, синку, не буду». Але вість то та якось не дуже втішила Готліба. Чи то задля того, що ще так довго треба було й ждати тої щасливої хвилі, чи задля того, що мати сказала йому ту вість так якось холодно, зловіщо, нерадо, досить, що Готліб не почував такої радості, як би йому бажалося. Він ішов мовчки з матір'ю аж і домові. Тут вони розійшлися. Ривка до свого покою, а Готліб до готелю, де промешкував, покинувши нужденну хатину вугляра. Дома Ривка вже не застала Германа. Така сама вість і о тім самім часі, як і до Леона, прийшла й до нього. І він, схопившися, сей час наказав запрягати і враз із Мортком, що приніс йому сумну вість про робітницьку змову, погнав до Борислава. По перебутих зрушеннях Ривка, як була вбрана, так і кинулася на фотель і потонула в своїй безмисній меланхолії. Готліб в готелі ходив по своїй світлиці взад і вперед, роздумуючи о своїм щасті і силуючись бути щасливим. Тільки бідна Фанні, котра з-за дверей в боковій стіні чула всю розмову Ривки і Леона, кинувшись на свою совку і накривши лице хусткою, гірко-гірко плакала. Герман Гольдкремер перший раз нині не знав, на яку ступити. Нова, нечувана досі в Бориславі подія робітницької змови завдала йому загадку. Приїхавши вчора вечором до Борислава, він довго вночі не міг заснути, роздумуючи над тим, що чув і бачив. Як же бо він змінився, Борислав, від того часу, як він послідній раз виїхав з нього. Немов яка чародійська сила перевернула все в нім догори коренем. Що вперед, бувало, жиди ходять гордо купками по вулицях і згори позирають на робітників, тепер жида на вулиці не побачиш, а зато купи робітників, мов рої шершенів, ходять вулицями, гомонять, регочуться, грозять то співають. Що вперед, куди було глянь, по ямах, усюди корби крутяться, сотні рук рушаються, робота кипить. Тепер коло ям, по кошарах, мертво, пусто, корби бовваніють, мов брудні кості, з котрих обпало тіло, а млинки зазирають своїми темними гирлами до ям, немов запитуючи, чи не жадає хто там свіжого воздуха. Зато на толоці, поконець Борислава, тепер там життя, там рух.
З Германового вікна видно дим, що куриться з огнища під величезним кітлом, в котрім робітники варять собі кашу. З Германового вікна чути гомін нарад, чути оклики варти, розставленої по всіх дорогах, по всіх стежках, ведучих до Борислава. Чорт би їх побрав, що вони собі гадають, думалось Германові, і він нетерпеливо ждав 8 години, у котрій мали до нього посходитися на нараду позапрошувані властивці ям. «Ні, се так не може бути», – говорив він сам до себе, ходячи по світлиці. «Ми мусимо переламати їх опір. Мені конче потрібно робітників, багато робітників ще сього тижня. Я конче ще мушу цього тижня віддати спілці визискування цілих 50 тисяч сотнарів воску і взяти від неї гроші. Чорт би там з ними довше зволікав. І спілка леда день бавхне, і ті прокляті розбійники ось де готові якої погані наробити. Або я, дурень, ризикувати, коби ще 2000 сотнарів видобути, зараз віддаю тим панам від спілки на місці, а вони най собі роблять, що знають, лиш мені найгроші платять. А добра то річ була, що я поділив законтрактовану масу воску на 2 рати. Тепер ще пару день, та й перша рата буде готова. Чи треба буде ще й другу постачатися, хіба Бог святий знає. Ну, але як треба, то для мене ще тим ліпше. От так міркував собі Герман, ходячи по світлиці, і все міркування його виходило на той кінець, що все було би дуже добре, коби лиш робітники не бунтувалися, а стали до роботи. Все було би добре. Але вони мусять. То не може бути, говорив він далі. Хоч би мав і переплатити, все-таки я тільки їм не переплачу, кілько мені зиску прийде. Аж втім, він пригадав собі, що вчора післав Мортка, щоби збирав по Дрогобичі всяку голоту, всіх незайнятих жидів і християн, робітників і неробів, водоносів, сміттярів та глинарів, щоби пообіцяв їм добру плату і провадив усе те до Борислава. Герман знав добре, що роботи з тої голоти не буде. Він хотів тільки такою перехресною штукою зламати упір бориславських робітників. Це ж і найліпший лік на їх недугу, думав він, затираючи руки з радості. Як побачать, що я можу без них обійтися, що маю своїх робітників, то тоді самі прийдуть, ще й напрошуватись будуть. А ну-ко побачимо, чи я возьме. Дивний якийсь гомін, що йшов від толоки і змагався чимось дужче, притягнув Германа до вікна. Але доглянути він не міг нічого, окрім цілої купи заляканих жидів, що спішили вулицею до його дому. «Це що там такого?» – спитав їх Герман через вікно. «Бійка якась, б'ються», – відповіли хором жиди. «Хто з ким б'ється?» «Тутешні робітники б'ються, але не знати з ким. Якась громада надійшла від Губич, вони не хотять їх пустити до Борислава, ну і розпочалася бійка». Гомін тривав іще хвилю, а відтак зачав поволі притихати. «Гурра! Гурра!» розляглось за тим у воздусі. Всі жиди, не виключаючи й самого Германа, чогось поблідли й затремтіли, але ніхто не казав і слова. Німо і тривожно слухали далі. «Гурра! Гурра!» роздавалися далі радісні крики, але окрім того гурра не можна було нічого більше розібрати. «Прошу, панове, ходіть до покою, порадимось», – сказав по довгій мовчанці Герман. Ледве ввійшли жиди, ледве усівся гомін привітання, аж тут отворилися двері, і впав блідий і заляканий Леон Гаммершлях. Одежа на нім була запорошена, а декуди й пошарпана. Він дихав тяжко і, влетівши до покою, кинувся на крісло і довгий час сапав, нічого не кажучи. Жиди обступили його і гляділи на нього з виразом такої тривоги, немов це був віщун з нехибної погибелі.
Що сталося, Господи Боже, що сталося? Допитували вони, але Леон не швидко спромігся на слово. Хай їх Бог покарає, крикнув він в кінці, зриваючися з крісла. Вони нас усіх вирізати хотять, от що. Розбійники змовилися на нашу душу. Як? Що? Чи правда? Хто казав? Відки знаєте, гомоніли жиди, тремтячи зо страху. Ніхто й казати не потребував, відповів Леон. Сам бачу своїми очима. Видите, як виглядаю? Чули крик? Все то вони. Ох, що то з нами буде, що з нами буде. Я то давно казав, післати по жандармів, на їх кольбами женуть до роботи, крикнув один жид. Що жандармів, поправив другий. Що то порадять жандарми? То цілої компанії війська треба, щоб їх половину перестріляла. Але що ж сталося, допитували жиди Леона. Розказуйте, як що було. Погана річ, та й годі. Ранісенько вийшов я на толоку, жду на тих робітників, що казав понаймати в Дрогобичі. На толоці вже їх, як того гайвороня, снідання. І відки вони тільки муки та каші дістають. Та то пару тисяч люда цілий день варять та й варять, їдять та й їдять. То вже не без того, що їм хтось не допомагав. Леон замовк на хвилю, щоби додати тим більшої ваги своїм посліднім словам, а погляд його, облетівши всю світлицю, упав на Германа, котрий в задумі стояв коло вікна і пальцями тарабанив по шибі. Многі жиди й собі туди зирнули, а деякі аж скрикнули, немов просвічені наглою здогадкою. Невже ж? Не може бути. Або я знаю, відказав ніби равнодушно Леон, здвигаючи плечима. Знати не знаю, але кажу, що гадаю. Його погана совість сказала йому бачити в Германові свого заклятого ворога, і він вдоволений був тепер, що в серця своїх слухачів кинув іскру підозріння, буцімто весь бунт робітницький – діло Германа, підняте в тій цілі, щоби всіх дрібніших підприємців, а навіть і Леона самого, приперти до стіни. Але слухайте, що далі було. Іду я собі гостинцем, аж ту мені назустріч ціла юрба тих голодранців. Куди, питають? Я зібрався на відвагу, а вам що до того кажу? Нам до того відповіли. Не бачили, що ми ту варта, пильнуємо, маємо, щоб ніхто з Борислава не виходив. Що ви дурниці плетете, скрикнув я. Не зачіпайте людей насеред дороги. Нічого вам не роблю, дайте мені спокій. Ну, то дайте ж і ви нам спокій, відказують. Верніться собі подобру до Борислава, а туди ходити не вільно. Та й не вдаючися зо мною в дальші розмови, за плечі мене та й назад. Я почав шарпатися, кричати, а вони в сміх. Стисли мене, мов кліщами, відпровадили аж до входу до Борислава і пустили. О, біда, погадав я собі, а ту сам змучений ледве дихаю. Став я, озираюся назад, аж бачу, йдуть мої робітники з Дрогобича. Гадаю собі, Господи, тобі слава, йде поміч. З Борислава не пускають, але до Борислава чей пустять. Та йду напротив них, аж радуюся, що їх так багато, більше як 100 люда. Але ще я недалеко йшов, а тут ота проклята варта до них. «Гов, хто йде?» – крикнули. «Добрі люди, робітники», – відповідають тамті. «А куди то йдете?» «От ідем на роботу, то й таки до Борислава». «Не можна». «Як то не можна?» «Так, що не можна. Ви хіба не чули нашої просьби, що ми посилали всюди своїх людей і просили, щоб ніхто через тих кілька день не йшов сюди на роботу, поки ми для всіх ліпшої плати не доб'ємося?» «Ні, не чули», – кажуть дрогобицькі. «Ну то чуйте ж тепер, і просимо вас в добрім способі вертайте назад, відки прийшли».
Робітники почали вагуватися, деякі, очевидно, мали охоту вертатися назад і почали з тими розбійниками перешіптуватися, другі знов, хоч, може, і не вірили тій бесіді, але боялися, що їх тут така многота зібралася. Досить того, що приходяща громада стояла, сама не знаючи, що діяти і що почати. Це вивело мене з терпцю. Я скочив посеред них і крикнув: «Не слухайте їх бесіди, люди! Вони розбійники, нероби! Кримінал їм буде не більша плата! Ходіть до роботи, не зважайте на них! По 8 шісток денно на кожного! Що вам більше потрібно?» Ті слова трохи немов оголомшили всіх. Приходящі зачали рушатися, щоб попертися наперед. Але то ті стали лавою: «Стійте, не пустимо нікого!» Я собі знов кричу: «Далі, за мною!» Гармидер зробився, далі п'ястуки почали сипатись, штурканці, а далі й каміння. На крик поназбігалося їх багато, зачалася бійка така, що й світа не видно стало. Я й сам не тямлю, що зо мною сталося. Кілька кулаків заюхало мені в лице, то поза вуха, то в потилицю, то межи плечі, так що я й не стямки, коли попав самий найзустіший стик, а відтам витручено мене знов на Бориславську вулицю. Я озирнувся, бійка вже скінчилася, приходящі розбігалися в розсип і погнали до Губич. Крик, ревіт, гурра, гурра, аж глушило мене. І я, видячи, що нічого не пораджу, вернувся сюди. От таке-то. І Леон, скінчивши своє оповідання, сплюнув і закляв ще раз тим розбійникам, котрі ні з цього, ні з того наробили їм тільки клопоту і готові ще й більшої біди наробити. Всі жиди стихли на хвилю, всі роздумували над тим, що чули, але ніхто не вмів нічого придумати, окрім одного – жандармів і війська. Тільки Герман досі не мішався в їх наради, а все ще стояв коло вікна і думав. По його наморщенім чолі і твердо в одну точку впертих очах видно було, що гадка його прямує з незвичайною силою. Та й справді діло стоїло великої розваги. Хвиля приходила рішуча, в котрій не можна було нині ручити за завтра, в котрій треба було добре натужити увагу, щоб пройти ціло через усі закрутини ворожої долі. «І ще прокляті сміялися з мене», – викрикував почервонілий від жару Леон, коли побачили, як я обшарпаний і обпорошений. «Але постійте, побачимо ще, хто буде напослідку сміятися, чи ми, чи ви». «Чи ми, чи ви», – думалось і Германові, а радше сказавши «чи я, чи ви», а? Що за думка? І він махнув рукою, немов хотячи зловити щасливу думку, котра в тій хвилі блиснула в його голові. Отак, це правдива дорога, туди треба йти. Удатися може дуже легко, а коли удасться, тоді й питання нема, хто з нас буде сміятися, чи я, чи ви. План воєнний в Германовій голові швидко уложився, і він зараз же виступив насеред світлиці і попросив зібраних о хвилю уваги. «Слухаю ваших рад і дивуюся», – зачав він своїм звичайним різким тоном. «Жандарми. Чи жандарми заставлять робітників лізти до ям? Ні. Поарештують одних, а решту розгонять, а нам не буде ліпше, бо нам не порядку треба, а робітників, дешевих робітників. Чи не так?» «А вже що так», – загомоніли жиди. «Військо», – говорив далі Герман, – «це то саме, що й жандарми, тільки що нам на достаток усього прийшлось би кормити його, а пожитку з нього ніякого. Я гадаю, що оба ті способи ані до чого не здалі. Але що ж робити? Що робити? Отож то й є питання, що робити. Я гадаю, що цілий бунт – то така якась заразлива слабість, на котру ще загального рецепту не вигадано, а може й зовсім не може бути. Але раз поможе все, другий раз як до обставин. Треба вважати, з чого слабість почалася.
як проявляєшся, ну і після того раду дати. От то у нас то певна річ, що плачено їм досі, як на нинішній голодний рік, замало. Що? Як? Замало? Загомоніли жиди. Мовчим, крикнув насмішливо Леон. Пан Гольдкремер хоче забавитися в адвоката тих розбійників. Певно, скаже нам пристати на всі їх жадання і віддати їм усе, що маємо. Я в ніякого адвоката бавитися не хочу, відказав різко, але спокійно Герман. Я навіть не хочу бавитися в ліберала, в якого до вчора бавився пан Гаммершлях, і не буду тим розбійникам захвалював ніякої самопомочі. Я буду тільки говорив як Гефештман, як практична людина, та й годі. Леон прикусив губи на ті слова. Германова різка відправа вколола його дужче, але він чув, що не може на неї нічого відповісти, і мовчав. Я ще раз кажу, говорив далі з притиском Герман, платилось їм замало. Ми тут прецінь самі свої, то ми можемо до того признатися між собою, коли нам іде ото, щоби пізнати причину тої бунтації. Адже ж воли не ревуть, як ясла повні. Розумієшся, інша річ признатися до того ту самі перед своїми, а інша річ говорити щось подібного перед ними. То би нас зарізало. О, певно, певно, скрикнули жиди раді з такого обороту Германової бесіди. Я се для того підношу, говорив далі Герман, щоби вас переконати, що ту нема ніяких потосторонніх бунтарів і що це річ дуже серйозна та поважна, котру треба якнайшвидше втихомирити, щоб без неї не виросло яке більше нещастя. Нащо вже більшого, як те, що ось тепер на нас упало? Це ще байка, відповів Герман. Не то ще може бути, коли не зуміємо швидко замовити бурю. Але як? Як її замовити? Отже ж ту, як бачу, є два способи. Очевидно, що вони до тої змови приготовилися, і то добре приготовилися. Бо зважте все. Більша половина опустила Борислав. По селах висланці їх підмовляли народ не йти сюди на роботу, поживи собі наладили. Одним словом, забезпечилися. Але будьте ласкаві, зважте лишень, що все те потребує грошей. Багато грошей. А відки у них вони возьмуться? Правда, ми чули щось, що у них складки робляться. Але що вони могли наскладати? Певно, що небагато. Значиться, одна моя рада була би сидіти нам спокійно, не туратися до них, не панькати коло них, а ждати, поки всі їх запаси вичерпаються. Тоді вони, певно, прийдуть самі до нас і стануть на роботу на такій ціні, яку ми їм подиктуємо. Герман при тих словах уважно глядів на лиця окружаючих, щоб вичитати в них, яке вражіння зробить його бесіда. Вражіння мусило бути дуже добре, бо багато лиць геть поперекривлювалося, мов від гіркої редьки. Та воно б то добре було, сказав в кінці Леон, ждати. Коби би то ми знали, що їм нині-завтра запасів не стане. Але що, як вони забезпечилися на який тиждень, або іще надовше? А відки ж би у них кілько грошей набралося, спитав Герман. Хто знає, відказали деякі жиди, зирнувшися з Леоном. А довго чекати нам не можна, тягнув далі Леон. Самі знаєте, у нас контракти, терміни добігають до кінця, робота мусить бути якнайшвидше скінчена. Куди тут чекати? Як так, то остає тільки другий спосіб – вдоволити їх жадання. Їх жадання, скрикнули жиди майже всі в один голос. Ні, ніколи, радше військо і жандарми. Але ж, панове, уцитькував їх Герман, лякаєтесь тих жадань, немов би вони не знати, чого жадали. А ну-ко, скажіть, будьте ласкаві, котрий знаєте, чого вони жадають? Жиди стали, мов теля перед новими воротами. І справді, в цей спосіб вони не задавали собі досі того питання.
Робітники видавались їм досі тільки ворогом, котрого будь-що треба побороти. Але входити з ними в якийсь торг, старатись вирозуміти їх жадання, отім вони досі й не думали. Перший Леон здобувся на слово. Як то не знаємо. Одного жадають – більшої плати. Ну, це ще хто знає, що за більшої плати, відказав Герман. Чи хотять, щоб їм підбільшено плату о 5 центів, чи вдвоє проти попередньої. Коли тільки так взагалі більше, то це ще нічого страшного. Видно, що можна й поторгуватися. Але я кажу, насамперед дізнатись би нам докладно, чого вони жадають. Може, вони й зовсім не того хочуть, або, може, окрім того, іще чого іншого хочуть. Адже ніхто їх ото не питався. Правда ваша, треба спитати їх самих. Почуємо, чого їм треба, загомоніли жиди. Але кого ж вишлемо до них в тім ділі, питався Герман. Найде хто хоче, я не піду, сказав Леон. Це розбійники, роздерти готові чоловіка. Коли ваша воля здати це діло на мене, говорив Герман, то я радо для всіх прийму на себе сей труд. Добре, добре, роздався гомін. А коли так, то прошу послухати ще ось що. Прийшла мені на думку ще одна річ, котра може зробити їх податнішими до згоди. Як бачимо, на все вони приготовилися, страви накупили, варти порозставляли, але о хати, певно, не постаралися, адже всі вони мешкають в ваших хатах. А що, якби ви зараз нині ще всім повиповіли помешкання? Пора вже досить холодна, як на те сеї ночі вітер схопився стоковий, студений і дує, будуть мусили зябнути під голим небом, то зараз почують, що недобре то. З нами війну провадити недобре. Воно то правда, сказали несміливо деякі жиди, але хто знає, чи вони схотять уступитися, чи то їх ще дужче не роздразнить. Побачимо, сказав Герман. А стрібувати, я думаю, можна. Адже що тут великого? Кожний має право виповісти комірникові хату, коли йому сподобається. Ну, стрібуємо, відказали жиди. А коли так, то підемо. Піду там до них, почую, чого вони хочуть. А пополудні, так коло 3:00, прошу вас всіх знов до себе. Почуєте, над чим стоїмо, і будемо могли урадити, напевно, що нам діяти. З тим жиди розійшлися. Узявши капелюх на голову і легеньку паличку в руки, пішов Герман до Лібориславом аж і Толоці, де було робітницьке зборище. Він ішов, немов нічого не бачачи і ні о що не дбаючи, аж поки не дійшов до робітницької варти, що стояла на гостинці. «Го!» – скрикнули на нього вартові. «Куди йдете?» «Я до вас іду», – відказав Герман. «До кого? До нас?» «Хотів би поговорити з вами по добру». «О чим?» «О тім, що час би вам на роботу ставати. Часу шкода. А тут, стоячи навартуючи, нічого доброго не вистоїте». «Ми то самі знаємо, що не вистоїмо», – відповіли деякі з вартових. «Але що робити, коли з вами інакше годі до ладу дійти?» «Ну, хто ще знає, чи годі? Ви нас не знаєте. Ви гадаєте, як жити, то вже не чоловік? А ми також люди і знаємо, що кому належиться. Ну, що з вами довго говорити? Скажу вам попросту, адже ви знаєте, що я за один». «Як же не знати? Знаємо». «Ну, то скажу вам попросту, що тутешні жиди, видячи, що силою з вами не порадити, післали мене до вас, щоби зробити згоду. Казали питатися попереду всього, чого хочете, чого жадаєте». «Ну так, то що іншого, так то розуміємо», – радувалися робітники. «От ідіть лишень до онтої хати. Там зараз зійдеся наша нарада, то будете могли поговорити». Один із вартових, як стій, попровадив Германа до Матієвої хати.
а другий побіг скликати побратимів і прочих робітників, щоб ішли робити згоду. Недовго прийшлося ждати Германові. Побратими посходилися, а за ними й ціла юрба святкуючих робітників, котрі не тільки наповнили тісну Матієву хатину, але й густо обступили її довкола, цікаві, яка то буде згода. В хаті посаджено Германа на ослоні, а побратими і ще деякі старші робітники позасідали коло столу, на тапчані й на припічку. Стасюра, найстарший віком, засів у старшім кінці стола, а сень Басараб, як звичайно, сидів на порозі під дверима. «Скажіть же, пане Гольдкремер, усій громаді скажіть, за чим ви прийшли?» – сказав поважно Стасюра. «Ну, чого я прийшов?» – повторив Герман, встав з ослона і глянув по робітниках. «Мене прислали жиди. Що ви гадаєте? Чому не хочете ані самі робити, ані другим не даєте?» «Не можна при такій платі, пане Гольдкремер», – відказав Стасюра. «Замало нам платите. Люди з голоду мруть». «Платимо, що можемо», – відповів Герман. «Як маємо вам більше платити, коли не мож більше? Кепські гешефти, відки взяти грошей? Ми самі швидко скапцяніємо, з торбами підемо». «Ну, вже ви того нам не говоріть. А впрочем, пане Гольдкремер, скажіть самі по щирості, що нас то може обходити, що у вас кепські гешефти, як кажете? Чи для того, що ви за сотнар воску берете не 50, а тільки 49 ринських? То я маю мерти з голоду. Як вам кінці докупи не сходяться при тім гешефті, то ви його покиньте. Може, на ваше місце прийде другий такий, котрому кінці зійдуться докупи. А ні, то се буде знати, що цілий той гешефт у нас зовсім не виплачується, і що його треба покинути, а взятися до іншого. Але це вже ваша річ. Робітника це нічого не обходить. Ви йому кажіть і лід орати, воля ваша, а тільки платіть йому так, щоб він міг жити по-людськи». «Добре ви то кажете, і мудро ви то кажете», – відповів Герман. «Ну і най буде по-вашому. Не будемо тім говорити. Жиди й самі видять, що так далі бути не може, що треба кожному якось жити. Жиди також люди. Скажіть, чого ви собі жадаєте, щоби сте стали знов до роботи?» «Ми також люди, пане Гольдкремер», – відказав Стасюра, «а ніякі розбійники, як вам може здається. Ми не для того робимо мунтацію, щоби вас обдерти або що, але для того, що нам так уже прикро прийшлося, що годі було вже видержати далі. Тому то й жадання наші невеликі. Отже, вважайте, пане Гольдкремер, що ми хочемо. По-перше, щоб робітникам плата була вища. А то тим, що в яму лізуть, по 12 шісток, тим, що наверха, по ринському, а дітям по 8 шісток. «Ну, – сказав Герман, – на це можна би згодитися. Що далі? По-друге, щоби касьєрного від робітників ніхто ніякого не брав». «І це невелика річ, касьєрам закажеться, та й не будуть брати. По-третє, щоби в разі, як якому робітникові при роботі лучиться нещастя, смерть, каліцтво чи що, то щоби властивець обов'язаний був платити за шпиталі ліки, а також рятувати осиротілу родину нещасливого хоч через півроку. І все ще, може би, далося деяк зробити. Ну і конець?» «Та ніби конець, а ніби не конець», – сказав Стасюра. «Властиво, ще саме найголовніше лишилося. Щоби ми мали від вас поруку, що якраз зробимо згоду, то ви на другий день не зломите її». «Поруку?» – повторив здивований Герман. «А яку ж вам маємо поруку дати?» «І це також не така страшна річ, як на око видається. Ми хочемо заложити собі касу, з котрої би був для нас порятунок у всякій потребі. Отже, ми жадаємо, щоби тепер, заки маємо стати на роботу,
Кожний властивець від кожної кошари вплатив до тої каси 10 ринських, а відтак, щоб зобов'язався так само від кожної кошари давати тижнево по ринському. Та й на тім конець. Герман стояв, витріщивши очі, і не бачив нічого. Це посліднє жадання заїхало йому, мов довбнею в тім'я. Досі, чуючи скромні й дрібні вжадання робітницькі, він в душі починав уже сміятися з робітників, що задля такої марниці зачинали аж цілу бунтацію. Але тепер почало йому прояснюватися. Він відразу побачив, до чого воно йде з тим жаданням. «Але що ж вам це за порука?» – допитував він, чинячися, що не розуміє цілої ваги робітницького жадання. «Це вже наша річ», – відповів Стасюра. «Впрочем, як самі бачите, порука невелика, але що ж діяти, така вже наша бідна доля, що й поруки ліпшої мати не можемо». «Ще й кпить бестія», – думав собі Герман, і сам не знав, що діяти з тим жаданням, чи торгуватися, чи просто відтяти. Але одно і друге видавалось йому однако небезпечним. Швидко він надумався. «Ні, не можна сього», – сказав він рішуче. «Такого жадання й не ставляйте, бо не дістанете. Вигадуйте яку іншу для себе поруку». «Яку ж вигадувати? Досить нам все і одної. Коли ви гадаєте, що сього не можна, то пригадайте ви що іншого, але такого, щоби нам направду ручило. Я би гадав, що вам повинно вистачити наше чесне слово». «Еге-ге, чесне слово. Знаємо ми такі чесні слова. Ні, вже чесне слово іншим разом. А тепер зробіть так, як ми жадаємо. Чесне слово хіба в додатку, так буде найліпше». «Але люди добрі», – почав уговорювати Герман. «Що ви собі гадаєте з такими жаданнями? Ви думаєте, що ви тут якісь царі чи самовладники? Не виставляйтеся на сміх. Жадаєте много, а не дістанете нічого, то весь Борислав вас висміє». «Весь Борислав нас висміє? А хто ж то такий той Борислав?» «Борислав, панночку, то ми. І на нас тепер прийшла пора посміятися над вами. Чи ми дістанемо що, чи не дістанемо, це вже потому покажеться. Але на тепер від своїх жадань не відступимо будь-що будь». «Як ваша воля», – сказав Герман, – «а я скажу властивцям у ваших жаданнях і принесу вам відповідь. Бувайте здорові». І він кивнув їм гордо головою і вийшов. «А що, самі видите, – сказав по його виході Бенедю, – що добре ми втрафили, жадаючи від жидів вкладок до нашої каси. Все вони дадуть нам тепер, як притиск на них, але це їм найтяжче прийдеться. А це повинно нас навчити, що іменно на тім ми повинні найтвердше стояти. Будь-що будь, довго вони не можуть опиратися. Треба нам тільки твердо постояти на своїм. Вони добре знають, що як нам тепер дадуть з кожної кошари по 10, то ми зараз на другий тиждень зможемо їм знов таку саму бунтацію під носом зробити». Між тим Герман, тяжкий задумі, йшов Бориславською вулицею. Чи чорт який наразумив тих людей, чи що такого сталося? Адже ж як їм відразу згори тільки грошей скинути, то це винесе кілька тисяч. І вони на ту суму в кожній хвилі зможуть нам зробити ще ліпшу коломийку. А так їх задурити, щоб відступили від того жадання, то також не вдасться. Чорт би побрав таку штуку. Прийшовши додому, довго ще думав Герман над тим ділом і ніяк не міг додуматися до доброго кінця. Вже й полудне минуло, надійшла 3 година. Юрбою валять жиди до Германового дому, щоб почути від нього жадання робітників. Але, почувши їх, і світу не раді стали. «Ні, не можна, не можна!» – крикнули всі в один голос. «Це нас зруйнує, це нас торбами меже хати пустить».
Га, то остаєсь нам одно – чекати, поки їх засоби не вичерпаються. І сього не можна. Та бо ви як діти, скрикнув гнівно Герман. Ні дома мене не лишай, ні в поле не бери. То що ж робити? Міркуйте самі, чи є який ліпший вихід. Жиди притихли. Може би, можна дещо виторгувати? Ні, не можна. Вже я трібував, і не заходь з того боку. А, то на їх усі чорти поберуть, коли так, скрикнули жиди. І я так кажу, додав Герман, але з того для нас поміч невелика. В тій хвилі Леон, що мовчав під час цілої тої перепалки, присунувся до Германа і шепнув йому щось до вуха. Герман стрепенувся і напіврадісно, а напівнасмішливо позирнув на нього. «Тільки ви знов мені не заїжджайте з моїм вчорашнім лібералізмом», – прошептав він, усміхаючись. «Що діяти? Біда ламає залізо. А лібералізм не залізо». «Такі-то ви всі ліберали, поки танем коштом», – подумав собі Герман, але наголос сказав. «Що ж, ваша рада не зла. Нам тепер одно ходить. Зламати їх наразі упір, а це певно, що їх трохи охолодить, коби тільки вдалося. Як не вдасться? Мусить удатися. Треба тільки взятися порядно». «Та що таке?» – допитували жиди. Леон кільком почав шептати до уха свій проект, котрий мигом пошепки рознісся по світлиці. Ніхто не важився висказати його голосно, хоч усі знали, що вони тут самі свої. «Ура! Це раз проект!» – скрикнули радісно жиди. «Тепер ми їм покажемо, хто з кого насміється. Ха-ха-ха! Проведемо! Як кітку за стеблом проведемо!» «Так, значиться, пристаєте?» – спитав Герман, коли улягся веселий гомін. Пристаємо, розумійся, з тою ключкою». «Коли так, то збираємося ж всі разом і ходімо до них. Усі жадані гроші треба їм зложити зараз, згори, і завтра нехай на роботу стають». З гомоном вирушили жиди з Германової світлиці. Герман остався на хвилю позаду, прикликав Мортка і довгенько щось з ним балакав. Лице Морткове, рябе й погане, прояснилося при кінці якимось злодійським усміхом. «Добре, пане, зроблюся для вас, але прошу вас о поміч в тамтій справі. Якісь погані вісті доходять мене». «Не бійся, я за все стою. Що в моїй силі, то зроблю для тебе». І за сим оба вийшли до жидівської громади, що гомонячи стояла на вулиці. Але гомін той був уже такий безпечно веселий, як перед хвилею. Холодний вітер вулиці охолодив трохи й радість жидів. «А хто знає, чи се вдасться? Ризико, неслось громаді, мов шелест зів'ялого листя». «А, що ж діяти?» – сказав Герман. «Ризиком воно є, але у нашого брата кожний крок ризико. То вже ризикуймо і на тім кроці. Удасться, то добре, а не вдасться, то ще таки світу не конець, і вони нам з рук не вирвуться». Громада йшла улицею звільна, мов в процесії. Герман пішов передом до Матієвої хати, щоб перший приніс робітникам веселу для них новину. Слух о жидівській процесії рухнув уже по Бориславі. Юрба робітників валила позаду жидів, а друга юрба ждала вже проти Матієвої хати. Але ніхто не знав ще, що це все значиться. «Ну що?» – спитав Герман, коли робітники в хатині засіли по-давньому. «Нагадались ви?» «А що ми мали нагадуватися?» – відповів Стасюра. «Наша гадка одна. Отчей вам Бог післав інший розум на душу». «То зле, що ви такі уперті», – сказав Герман. «Але що вже діяти? Таке то наше бідних жидів. Коли хто з нами по правді не може порадити, то він береться на нас силою, бо знає, що ми проти сили не устоїмо. Таке й наше з вами. Затялись ви на своїм слові, і нам приходиться
уступити. Не прийшла гора до пророка, прийшов пророк до гори. «Що, ви пристаєте?» – спитав Стасюра. «А вже що маємо робити?» «Пристаємо. І то маєте мені завдячити. Чуєте, люди? Були між нами такі, що радили спроваджувати на вас шандарів, військо, але я сказав, дайте собі з тим спокій. І наостатку побачили, що я маю рехт, і пристали на ваші жадання». «На всі? Ну, а вже що на всі? Коня без хвоста не купують. Ось вони йдуть сюди всі, щоби вам до рук туй на місці зложити гроші до вашої каси. Тільки тепер наше питання. Коли ми маємо до тої каси сплатити, то щоби ми мали і дозір над нею. А сего вам нащо? Ну, як то нащо? Адже ми платимо? А ну, як хто розкраде гроші? Ну, над тим ми ще мусила бути рада, все побачимо. Нехай і так, сказав добродушно Герман. Мусимо на вас спуститися, бо мусимо. Але тепер принаймні одно мусимо знати. Кілько грошей нині вплине до каси, і де то та каса буде находитися. Стасюра не міг на те сам нічого відповісти. Він виліз із-за стола і почав шептатися з Сенем Басарабом, з Матієм і Бенедьом. Всі вони не знали, що й думати о тій наглій податливості жидів, а Сень Басараб відразу сказав, що боїться, чи за тим не криється який підступ. Але Бенедьо, щирий і добродушний, вибив їм з голови підозріння. Впрочем, і сама річ не виглядала на підступ. Коли б жиди хотіли збувати їх обіцянками, то що іншого, але вони прецінь хотять давати гроші. А гроші, то прецінь не є нічого фальшивого. Возьми до рук, замкни до скрині і безпечно. Побратими подалися на ті докази і рішили так, що справедливість вимагає, щоб і жиди знали, кілько від них грошей до каси вплило і де то та каса находиться. «Нехай буде по-вашому», – сказав Стасюра. «Виберіть двох з-поміж себе, котрі би були при складці. При їх очах гроші зложаться до скрині враз із списком. Хто що дав, при їх очах скриня й замкнеться, і так буде й далі кожного тижня, доки потому ліпше не урадимось, як нам бути з зарядом каси». Нетаєний промінь радості перелетів по Германовім лиці на ті слова. Ось уже змагаючийся гомін коло хатини дав знати про прихід жидів. Ось уже вони почали входити до хати, дотикаючи рукою капелюха, вітаючи робітників уриваними «дай Бог». Герман кількома словами по-жидівськи розказав їм, яка стала умова, і вони швидко порозумілися, що при складці були Герман і Леон. Почалася складка. Прийдеволя записував, хто що дає. Насамперед приступили дрібні властивці. Ті платили з квасним виразом, з оханням, деякі торгувалися, другі попросту не додавали по ринському та по два. Більші властивці платили з жартами, з притиками, деякі давали по 11 і по 12 ринських, в кінці Леон дав 20, а Герман аж 50. Робітники тільки позирали по собі, за хатою раз по раз роздавалися радісні крики, робітники вітали свою першу побіду в тяжкій війні за поправу своєї долі. Першу і послідню наразі. Складка скінчилася. Перечислено гроші, їх показалося звиш 3000. Сень Басараб із порога прокричав ту суму цілій робітницькій громаді. Радість була без кінця. Германа і Леона трохи на руках не несли. Вони тільки всміхалися, почервонілі й спочинені від задухи, що стояла в тісній, людьми набитій хатині. Гроші вложено до окованої скриньки, котра мала стояти в Матієвій хаті. Серед загальної шумної радості жиди віддалилися.
«Ура! Наша взяла! Ура!» – кричали довго ще робітники, ходячи товпами по Бориславі. Веселі пісні роздавалися від одного кінця до другого. «А завтра до роботи», – говорили деякі, зітхаючи. «Ну і що ж, не вік же нам святкувати. Просвяткували 3 дні, як великодні свята. Хіба не досить? Це був наш правдивий Великдень. А ви, – говорили деякі на радощах Матієві і Сеневі, – пантруйте там нашої каси, як ока в голові. 3000 срібла, та ж то сума. Ану, панове ріпники, нафтарі, мазярі, чия ласка зараз до роботи, – голосили по вулицях надзорці. До вечора півшахти. Ану, ану. Товпа робітників валила за ними. В Леоновій фабриці від першої хвилі, як згода стала, вже горіла робота. Квапно діялось Леонові. Він хотів завтра скінчити цілий ладунок церезини, щоби до кінця тижня упакувати і вислати до Росії. Він аж горів з нетерпеливості через ті дні примусового святкування, а й Шефелеві було якось не до солі. Тепер же він ледве міг діждатися згоди, а зараз той таки закликав Бенедя і других тих, що вперед робили на його фабриці, і післав їх до роботи. Пізно вночі вернув Бенедьо до хати. В хаті не було нікого. Матій також був на роботі. Сам Герман конче просив його, щоби робив при його ямі, по 15 шісток обіцяв. І старий Матій на радощах подався. Яма була глибока, але більша її часть була забита, нафти не було. Зато в глибині, около 20 сажнів, ішов перший поверх штолень. О 5 сажнів нижче другий поверх. Далі третій, котрім тепер робилося. Яма була багата. Штольні давали денно около 10 сотнерів воску, а таких багатих ям було у Германа звиш 80. І Матій прийшов з роботи пізно вночі, змучений, ледве живий, і скоро тільки до хати кинувся на постіль і заснув, як колода. Він і не бачив, як оподалік за ним на пальцях скрадався вулицями Мортко, як він, коли Матій увійшов до хати, не замкнувши дверей, вшмигнувся до сіней і скулився в кутику, як в кінці, коли Матій замкнув двері, розібрався і заснув, тихесенько вповз до хати, висунув з-під печі скриньку з грішми, взяв її під паху і поповз із хати. Ніхто не бачив сього, хіба блідолиций місяць, що час від часу боязко визирав з-за хмари. І ніхто не чув, як калатнув дерев'яний замок в сіняних дверях, як рипнули двері, як почупкав Мортко долі улицею. Ніхто не чув сього, хіба холодний вітер, що різко шумів з устоку на Борислав, і стогнав, і завивав у крутих берегах недалекої річки. На другий день крик і гвалт зробився в Матієвій хаті. Скринька робітницька каса пропала без сліду. На другий день усі робітники пізнали, що вони завчасно сміялися. Жиди стрінули їх з насмішкою, а то й з наругами й погрозами. Плату відразу знизили ще нижче попередньої, а на безсильні прокляття і погрози обдурених робітників відповідали тільки сміхом. А щоб ви знали, дурні гої, як з нами воювати. А де ваша каса, га? Ви гадали, що мені з цього, ні з того буде вам касу складати? Постійте трохи, випчихайтеся. Борислав – то ми. І ми тепер сміємося з вас. Ха-ха-ха! З дивним якимось прочуттям вибирався Ван Гехт з Відня в дорогу до Галичини. Немов щось говорило йому, що в тім новім, незнакомім для нього світі ждуть його чималі бурі і пригоди, жде його чи трохи гризоти й прикрості. Але розум і писаний та легалізований контракт говорили йому, що в тім новім світі жде його маєток і достаток, і він не мав причини не вірити сьому другому,
виразному голосові. Вибираючися в далеку і непевну дорогу, він подумав, що придався б йому помічник, і гадка його скинула зараз на Шефеля. Де він і що з ним сталося? Він побіг до поліції. Там вказали йому помешкання його колишнього асистента. Але в помешканні Ван Гехт асистента свого не застав. Від кількох місяців виїхав. Куди виїхав? Цього не знали, напевно, тільки знали те, що виїхав кудись до Галичини. Хоч Ван Гехт і не дуже наклінний був до підозрінь, але його застановило, куди до Галичини міг виїхати Шефель. А шкода, що його нема, думалось йому, міг би був при мені гарний гріш заробити. Аж ось перед самим виїздом з Відня одержав Ван Гехт письмо з Росії від одного високого достойника, мабуть, члена Святого Синоду чи що. Достойник запитував його, що це такого сталося з його проектом доставини церезини і для чого наміри його розбилися, і чи, може, він продав свій патент спільці земного воску, котра давно вже зробила з Святим Синодом контракт оту доставку, зложила 100 тисяч рублів кавції і швидко має постачати перший ладунок – 50 тисяч сотнарів. Грім з ясного неба не був би так перелякав бідного Ван Гехта, як це дружнє письмо. «А що це такого?» – скрикнув він. «Це відки така кара Божа на мене? Хто смів, хто міг мені це зробити?» Мов опарений кидався він сюди і туди, не знаючи, що діяти. Телеграфічно запитав свого достойника, щоби був ласкав донести йому, з ким стоїть в контрактах та спілка земного воску, і відки надіється присилки церезини, але достойник не відповідав, бо, мабуть, і сам не знав. Тоді Ван Гехт побіг з листом достойника із своїм патентом до прокураторії державної, звіщаючи її о наміреннім на його шкоду ошуканстві. В прокураторії сказали йому: «Добре, винайдіть ошукання, а можете бути певні, що він буде укараний». Ба, винайдіть ошуканця. Коби то він знав його, коби знав, де він. Мов лихорадкою битий, побіг Ван Гехт до уряду цлового і виєднав розпорядження, щоби по причині усадзаненого підозріння ошуканству всі посилки земного воску, ідучи з Галичини до Росії і Румунії, підлягали докладній ревізії. А коли б між ними показалася церезина, то щоб був притриманий і як речовий доказ відісланий до прокураторії державної. Сам своїм коштом, не ждучи бюрократичного порядку, Ван Гехт розтелеграфував те розпорядження по всіх награничних коморах, додаючи від себе обіцянку щедрої нагороди для того урядника, котрий викриє ошуканську посилку. Так, упоравшися, Ван Гехт аж віддохнув і, швидко зібравшися, рушив в дорогу. Але думка його, до дна розворушена, не переставала вертітися коло одного питання: хто це міг мені зробити? Очевидна річ, тільки дві можливі показувались йому: або хто-небудь случайно, не знаючи о його патенті, винайшов церезину окремо від нього, або Шефель, котрому звісний був його секрет, видав його. І коли перша можливість, чим більше в неї вдумувався, тим дальшою йому показувалась, то зате підозріння на Шефеля щохвилі набирало більше сили і правдоподібності. Несподіваною, а сильною підпорою того підозріння послужило й те, що він чув про Шефелів від'їзд до Галичини. Ван Гехт постановив собі: скоро приїде до Дрогобича розвідувати боками, чи не дізнається дещо про Шефеля. Щастя сприяло Ван Гехтові. Приїхавши до Дрогобича, він не застав Германа дома, але застав тільки карточку від нього, щоби був ласкав потрудитися до фабрики і оглянути церезиновий відділ, уладжений після його плану. Він поїхав до фабрики. Там застав якраз будовничого, котрий кінчив установлювання кітла.
Оглянувши цей резиновий відділ, Ван Гехт висказав будовничому своє повне вдоволення, а що будовничий, скінчивши своє діло, мав саме вертатися до Дрогобича, то Ван Гехт запросив його до повозу, на котрім він сам приїхав. Посідали, розговорилися по дорозі. Будовничий розказував Ван Гехтові про Борислав і про те, що там учора вибухли якісь непорядки, у котрих досі нічого ще певного не знати. Певно, звичайна хлопська непокірливість, нічого важного, додав він з погордою. Далі перейшла бесіда на другі бориславські обставини, на стан воскової продукції і воскового ринку. З розмови показалося, що про нову церезину будовничий нічого не знає. І Ван Гехт почав думати, що годі буде від нього щонебудь дізнатися о тім, чого йому треба. Але будовничий розговорився і говорив уже, що йому слина на язик принесла. «Я вам кажу, що ціла та штука недовго потриває», – балакав він. «Леда день і все попелом розвіється, збанкрутує. Дрібні властивці держаться якимось чудом Божим. І треба тільки якого-небудь случайного припадку, щоб усе те пішло з торбами. А й між більшими властивцями, розумієшся, крім одного Германа Гольдкремера, нема ні одного солідного Гефештмана. Усе швіндель, усе дурисвіти. От прошу вас, тут один з найбагатших будує недавно нову фабрику. Якусь новомодну фабрику. І, хочучи замаскуватися, говорить мені, що це має бути паровий млин. Дає мені план, вже й забув, чиєї то роботи той план. Ну, нічого, зирнув я, вижу, що це нафтарня, а не млин, але гадаю собі, коли твоя воля, щоби це був млин, то най тобі буде млин. А він, дурень, скоро при перших закладинах та й зараз проговорився, що це й мене скомпроментував. Ну, скажіть же, чи можна з такими людьми солідне діло мати, га? Ван Гехта не дуже цікавило це оповідання. Але щоб не показатися нечемним і таки чимось піддержати розмову, він спитав будовничого: «То, кажете, новомодна якась фабрика? А не можете мені сказати, що в ній такого новомодного?» «Не можу вам того сказати, бо я, як кажу вам, будови тої я не провадив, от. Але коли ви з тим ділом ближче знакомі, то я вам скажу, якої системи це фабрика». Позвольте, тепер собі пригадую, план фабрики був роботи якогось Шефеля. Певно, будете знати його систему фабрикації. Ван Гехт аж зірвався з сидіння, мов пришиблений наглим ударом електричної батареї. Шефеля, кажете? І що, фабрика то та вже готова? О, давно готова. Кажуть, що робить день і ніч. А властивець тої фабрики зветься Леон Гаммершлях. Ван Гехт записав собі ім'я в нотатці. А не можете мені сказати, даруйте, що вам так наприкряюся, де находиться та фабрика? Та по конець Борислава. Оцею дорогою, як поїдете в долину, понад ріку, от через он то село зветься Губичі, і, не доїжджаючи до Борислава, наліво над річкою. Дякую вам. Мене дуже інтересує та нова система фабрикації. Мушу поїхати ще нині завидіти ту фабрику. Бувайте здорові. Карета зупинилась була, власне, перед домом будовничого, котрий з укладністю старого елеганта стиснув Ван Гехта за руку, вискочив з карети і пішов до свого дому. Ван Гехт добру хвилю думав, що йому робити, а відтак казав вестися до Германового дому на обід. «Нехай і так», – думав він сам собі по дорозі, – «тепер маю його в руках. Не втече мені ніяким способом». Щасливий, розрадуваний і пристроєний, мов на праздник, увійшов Готліб до світлиці, в котрій сиділа Фанні. Це перший раз мав він бачитися з нею після щасливого уладження їх діла між його матір'ю і її батьком. Він ішов землі під собою не чуючи. Голова його була повна образів щасливої будущини, серце повне було несказанної нам'єтності, невгасимого жару. Якою то він застане її? Як вона любо усміхнеться йому назустріч, як причудово рум'яніючись, впаде йому в обняття,
похилить прекрасну головку на його плече, а він буде цілувати, пестити, голубити її. Все те, мов рожеві, запахущі блискавиці, стріляло в його уяві, і він не йшов, а летів землі під собою, не чуючи, щоби якнайшвидше побачитись з нею. Але що це? Ось вона стоїть при вікні, плечима до дверей, з головою опертою о шибу, і не чує його приходу, чи не хоче обернутися. На ній сукня з якогось сірого шовку, хоч дорога, а все ж якось так буденно виглядає. Ані одна скиндячка, ані ніякий блискучий металевий стрій, котрий вона так любить, ніщо не показує, що вона чогось надіється хорошого, радісного, празничного. Тихенько він наблизився до неї, взяв її за плече і нахилився, щоб поцілувати в лице. Коли разом відскочив, мов опарений, побачивши, як рясні сльози плили з її очей, і почувши рівночасно її придушені, хлипанім переривані слова. «Іди геть!» «Це що такого? Фанні, що тобі сталося? Фанні, серце моє, чого ти плачеш?» «Іди геть, не говори до мене!» «Як то не говорити? Що ж це такого? Чи вже я тобі такий ненависний, такий огидний, що поглянути не хочеш на мене, Фанні?» І він знов положив свої руки на її плечі, стискаючи їх легенько. Фанні ще дужче заплакала, але не оберталася. «Іди геть! Хіба ж не знаєш, що нам розлучитися треба, що нам з тобою не бути?» «Нам? Розлучитися? Це ти що говориш, Фанні? Ти не дужа чи що такого? Нам не бути з тобою? Хто це сміє казати?» «Мій батько». «Твій батько? А це коли? Адже недавно, позавчора, він дав слово своє моїй матері. Хіба ж він міг взяти назад своє слово?» Фанні мимоволі обернулася, слухаючи його слів. Вона й сама не знала, що це значиться. «Але ж противно, Готліб, іменно твоїй матері мій батько казав, що не дасть мене за тебе, що має зо мною якісь інші види. Але ж мати зовсім противно казала мені. А я тобі кажу правду, я все чула. То моя мати ошукала мене? Вона, може, так тільки, щоби ти не турбувався. Господи, то воно й справді так. Ні, це не може бути. Що я винен твому батькові, що ти йому винна, Фанні? Що він хоче нас живих зарити в могилу? Я не знаю, Готліб. Але ні. І притім він з лютості тупнув ногою. Це не може бути. Я не дам з собою грати, мов з котятем. Я не котя, Фанні, я вовк, я вмію кусати. Він почервонів, як буряк, його очі почали заливатися кров'ю, лютість затамувала йому дух. Фанні дивилася на нього, мов на святого. Ніколи він не видавався їй таким хорошим і принадним, як ті хвилі дикої лютості. По хвилі передишки Готліб говорив далі вже трохи лагідніше. «Але скажите мені, Бога ради, Фанні, через що твій батько не хоче дати тебе за мене?» «Не знаю», – відповіла Фанні. «Мені здається, що він має якийсь гнів на твоїх родичів. А ти, Фанні, ти?» І він з диким жаром вдивлювався в її очі. «Ти? Чи пішла би ти за друга, якби твій батько казав тобі?» «Готліб, як можеш ти так питати мене? Ти ж знаєш, я виплакала б свої очі з жалю за тобою. Я вмерла би швидко, але проти батькової волі не пішла б». «Так ти мене любиш?» «Готліб!» І вона впала в його обняття. Жаль і грозяча розлука додавали сили їх пестощам. Сльози доливали жару їх поцілуям. «Але які види може твій батько мати з тобою, Фанні?» «Або я знаю. Адже знаєш, мій батько багатий, має зв'язки з усякими купцями та банкірами. Може, хоче мене віддати за котрого з них?» «Прокляте багатство!» – воркнув крізь зуби Готліб.
Я би воліла, щоб мій батько був бідний, сказала сумовито Фанні. Тоді він потребував би ласки твого батька і з радістю віддав би мене за тебе. Очі Готліба заіскрилися при тих словах дівчини. Він кріпко стиснув її руку, так що вона аж скрикнула. «Добре мовиш, Фанні», – сказав він рішуче. «І я так кажу. Бувай здорова. Куди йдеш? Не питай. Я постараюсь усунути всі завади, що стоять в дорозі нашому щастю. Ти мусиш бути моєю, а хоч би ту...» Вона не дочула його слів. Мов громова хмара, вибіг він з Леонового дому, і в бідної Фанні тривожно стискалося серце. «Що він хоче зробити?» – прошептала вона. «Він такий бистрий і палкий, він так гаряче й безпам'ятно любить мене, що готов наробити якого лиха. Господи, хорони його!» А Готліб, вийшовши на вулицю, став на хвилю, немов роздумуючи, куди йти. Далі стрепенувся і погнав додому. «Мамо!» – скрикнув він, впадаючи до материного покою. «Пощо ви одурили мене?» «Як? Коли? Пощо ви сказали, що Леон прирік віддати свою доньку за мене? Або що, не хоче? Адже ж він і вам казав, що не хоче, чи ні?» «Та так. Поганець він, синку, я тобі давно казала, щоб ти з ними не заходився». Все те говорила Ривка, мов сонна, мов із яких неясних столітніх споминок. Але Готліба то та сонливість вивела з терпцю. Він тупнув ногою, аж вікна забриніли, і крикнув: «Мамо! Раз я вам казав, щоб ви говорили зо мною по-розумному. Раз я вам сказав, що люблю Леонову доньку і що вона мусить бути моєю, тож не говоріть мені нічого проти неї. Розумієте чи ні?» Ривка тремтіла всім тілом від тих грізних слів, котрих значенням вона лише через половину розуміла, і, мов причарована, не зводила очей з його лиця. «Та добре, синку, добре, але чого ж ти від мене хочеш?» «Я хочу, щоб Фанні була моєю». Та що ж, коли той поганець не хоче дати її за тебе?» «Мусить, мамо». «Мусить? А як же ти його всилуєш?» «Отож і я хотів з вами порадитися, мамо». «Зо мною? Що ж я тобі втім пораджу? Ти, синку, маєш свій розум ліпший, ніж мій. Радь собі сам». «А так, ви розгнівали Леона, відопхнули його, а тепер радь собі сам. Виджу, як ви мене любите». Ривка захлипала, мов мала дитина. Синку, лиш того мені не кажи. Все, що хочеш, лиш того мені не кажи, що я тебе не люблю». «Ба як же маю не казати, коли ви всьому моєму лиху винні, а тепер і порадити не хочете, як з того лиха випутатися?» Бідна Ривка билася, мов риба в саку. Вона так рада була подумати і придумати щось дуже мудрого для свого сина, але її недужі, надламані і блудні думки мішалися і розлазилися без ладу і складу. Вона прибирала 1000 рад, одну за другою, і, не висказавши нічого, відкидала їх, видячи, що всі ті ради безумні і зовсім не ведучі до цілі. Ти, синку, піди до нього і проси його, або ні, ліпше намов деяких ріпників, щоб його добре вибили, або ще ні, найліпше би було трутити того поганця, де з моста в воду, або ні, ох, що то я хотіла сказати. Дурні ви, мамо!» Ривку врадувало те слово, воно зняло з неї страшний тягар. Думання. «А видиш, синку, я тобі то казала, що я нічого путнього не придумаю, бо дурна, синку, дуже дурна, як стовп, як туман 18-й. Ох, моя голово, моя бідна, дурна, нетямуща голово!» І Ривка тяжко заридала, сама не знаючи чого.
Нараз вона стрепенулася, живіша іскра заблисла в її оці. «Слухай, синку, що я придумала». «Що таке?» Він казав, що має інші види з донькою, певно, за багача, якого хоче її дати. А певно, якби він був бідний, то дав би доньку за тебе. А певно, ну, а хіба ж то така велика річ з богача зробити бідного? Невелика, і я так думаю. Піди вночі й підложи огонь під його кляту фабрику, все його багатство за годину з димом піде, і донька його буде твоєю. Готлібові очі заярілися рішучим огнем. «Добре кажете, мамо, добре, і я так сам гадаю. Дякую вам». І він побіг з покою, оставивши Ривку саму з її думками. Вона зразу сиділа безсильна, втомлена незвичайною працею думок, сиділа і всміхалася, що ось яку то мудру раду дала вона синові. Лице її в тій хвилі мало вираз того ідіота, що регочеться, відтявши голову своєму улюбленому котові. Але недовго тривав той ідіотичний супокій. Ні відси, ні відти налетіла ясніша хвиля. Ривці разом ясно стало, в яку бездонну пропасть попхнула вона свого сина. Їй разом показалося, що її син підкрадається засвіченим віхтем під якийсь високий, темний будинок, що підпалює його, втікає, його ловлять, б'ють, кують в кайдани, вкидають якусь глибоку підземну вогку яму, і що в страшенній розпуці вхопилася за голову обома руками і, микаючи на собі волосся, скрикнула: мій сину, вернися!» Але Готліб був уже далеко і не вернувся. І знов побратими зійшлися на нараду в Матієвій хаті. Мов з хреста зняті сходилися вони, мов розбиті засідали вони на лавах, з похиленими очима, не сміючи зирнути один на одного, немов то вони були винні в тому нещастю, котре постигло цілу робітницьку громаду. А вже ж найдужче подався Бенедьо. По його впалих, помутнілих очах, по його пожовклім, аж зеленім лиці, по його надломаній, похиленій поставі, по безсильно обвислих руках видно було, що вся сила його жизні підтята, що усміху не буде вже на тих зів'ялих устах, що він жиє вже немов чужим позиченим життям, що робітницьке нещастя вбило, роздавило його. Кілько він перетерпів тих 2 днях, з яким болем виривав він свого серця одну за другою золоту надію. Перша хвиля, коли вони з Матієм побачили, що двері не замкнуті, а відтак, мов якою зловіщою рукою перті, переконалися, що скриньки нема. То та перша хвиля, то була, певно, найтяжча, найстрашніша хвиля в його житті. Всі сили разом упустили його, все тіло так і застило на місці, вся пам'ять погасла, він стояв, мов паль, і не міг поворухнутися. Звільна ажень вернула його пам'ять, що тим тяжче мучити його. Що скажуть робітники, що скажуть побратими? Чи не буде найперша їх думка така, що оба вони, підкуплені жидами, видали їм касу? То та страшна думка огнем палила його серце. І воно зовсім легко може бути, шептав йому якийсь злорадний упертий голос. Адже 2 нас у хаті, вилому нема ніякого, сліду ніякого. Очевидна річ, що взято скриньку при нас і нашім свідомі. І я зрадник. Я, що ціле своє життя, цілу свою душу вложив в ту справу. Я мав би причинитися до її обалення. І хоч того ж таки дня Мортко сам, голосно регочучись, признався перед Матієм і перед другими робітниками, що це він викрав касу,
що вона знаходиться в далеко безпечнішім сховку у Германа, і що хто хоче на ім'я йде скаржити, то ще сам піде до діри за недозволені складки, то від цього признання не полегшало Бенедьові. Думка його винаходила чимраз нове терня, котрим могла все наново ранити свої власні криваві рани. Хто бачив його під час робітницької змови, охочого, невтомимого, радісного, все задуманого і все готового радити другим і додавати відваги, а хто бачив його тепер, нужденного, скуленого, тремтячого, той був би подумав, що це або не той чоловік, або що він перебув якусь тяжку недугу. І Бенедьо справді перебував тяжку недугу, з котрої, сам він те бачив, виходу для нього не було. Не менше подалися й другі побратими, особливо Матій і Стасюра. Тільки брати Басараби не змінилися і, бачилось, не дуже сумували. Ба, що більше на їх лицях виднілось щось немов потаєнна радість, немов оце сповнялось те, чого вони давно дожидали. «Що ж, побратими», – сказав Андрусь по хвилі важкої мовчанки, – «наш красний сон скінчився, розбуджено нас». Ніхто не відзивався на ті слова. «Що сумувати, браття?» – заговорив знов Андрусь, і голос його ставався чимраз м'якший. «Сум не поможе. Що впало, то пропало. І воно, вірте мені, мусило так прийти. З нашими жидами таким способом не порадимо. Я то з самого початку казав. Не такий вони народ, щоби можна з ними вдати по добру. І то велике діло, що ми такого доказали, як оце перед кількома днями. А се вони чи тепер, чи в четвер таки зробили б. Ніщо нам тепер і думати о тім, щоби поступати з ними так, як досі. Так що ж діяти, не то сказав, не то зойкнув Бенедьо. Невже ж опустити зовсім руки і здатися на їх ласку? Ні, і ще раз ні, живо підхопив Андрусь. Ні, побратими, наша війна з жидами іно що зачалася, але ще зовсім не скінчилася. Се досі то був тільки жарт. Тепер нас чекає правдива, велика, гаряча битва. В словах Андруся було тільки сили, тільки жару і завзяття, що всі мимоволі ззирнулися на нього. Так, тепер нам треба показати, що й жиди завчасно сміються з нас, що Борислав – то таки ми, робучі люди. Тепер ми побачили, що добрим способом з ними воювати годі. Стрібуємо ж не так. Ми й досі, Андрусю, не зовсім добрим способом воювали. Вони відплатили нам тільки зуб за зуб. В тих болючих словах був такий острий, глибокий закид, що сень Басараб, котрий, пикаючи люльку, сидів на порозі, зірвався на рівні ноги і поступив пару кроків до Бенедя. Не випоминай минулого, Бенедю», – сказав він з притиском. «Адже сам ти знаєш, що без тих нечистих грошей і твоя чиста війна не була б могла зачатися». «Я не випоминаю нікому нічого», – смирно відказав Бенедьо. «Я знаю сам, що так мусило бути, що така вже наша нещаслива доля, що тільки неправдою з неправди мусимо видобуватись. Але, побратими мої, вірте мому слову, чим менше неправди буде на руках наших, тим певніша буде наша дорога, тим борше ми поборемо ми своїх ворогів». Ба, якби то вороги так само думали і так же чесно з нами поступали, то тоді, певно, і ми мусили б їм дорівняти, а то й випередити їх, – сказав Андрусь. Але тепер, коли правда зв'язана, а неправда має ніж у руках, то я боюсь, що за ким правда по правді розв'яжеся, неправда й зовсім заріже її. Але не о тім ми мали нині говорити, браття, а о тім, що нам тепер робити.
Я гадаю, що нам тільки одна дорога осталася. Але поки скажу своє слово, хто знає, може, з вас котрий вигадає що іншого, кращого, делікатнішого, бо моє слово страшне буде, браття. Тож прошу вас, хто має що сказати, най каже. Ти, Бенедю. Я нічого не скажу. Я не знаю, що нам тепер робити. Хіба зачинати наново утрачене? Еге-ге, далека дорога, та й то мости позривані, ні вже що іншого придумай. Бенедьо мовчав. Що він міг тепер придумати? А ви, друзі, знаєте якийсь спосіб? Спитав Андрусь. Говоріть. Ніхто не говорив. Усі сиділи з понурими додолу головами, всі чули, що наближається щось страшне, якесь велике знищення, але чули заразом, що вони не в силі його відвернути. Ну, коли ніхто не говорить, то я буду говорити. Одна нам тепер дорога осталася – підпалити се прокляте гніздо на всі 4 роги. Це моє слово. Бенедьо здригнувся. Не бійтеся, невинні не потерплять попри винних. Усі вони винні. Мовчанка стояла в хаті. Ніхто не перечив Андрусеві, але й притакувати йому якось ніхто не важився. Ну, чого ж ви сидите, мов порізані? Невже ж ви такі вояки, що війни боїтеся? Згадайте лишень, в якій думці поприступали всі ви до побратимства. Адже ж у вас ще є карбовані палиці, і нема то й одного жида в Бориславі, на котрого би у нас карбів не було. Ви генто допоминалися мене о обрахунок? Нині день обрахунку. Тільки що до давніх карбів прийшов ще один новий, найбільший, що вони ошукали і обікрали цілу робітницьку громаду, що вони показали тим способом виразно, що хотять нас по вік віку держати в безвихідній неволі. Чи треба ж вам ще чого більше? Я думаю, що цей один карб значить за всі. Але що ж це буде за обрахунок? Запалите кілька хат, кілька магазинів, або вас полапають і посадять до криміналу, а як ні, то жиди знов скажуть «трафунок». О ні, не так воно буде. Коли приступати до такої війни, то вже з цілою громадою, сказав спокійно Андрусь. А хіба ж це можна? Нехай один найдеся серед громади, що вас видасть, і всі ви пропадете. І так не буде. Кожний з нас, хто пристане на те діло й обіцяє руку до нього приложити, добере собі 10-20 таких, котрим може завірити, і, не кажучи їм нічого, скаже їм в означенім часі зібратися на означенім місці. Тоді дасть знак. А коли б що видалося, то я беру все на себе. Але ж робітники тепер люті, роздратовані на жидів. Готово статися ще яке більше нещастя, говорив Бенедьо далі, заступаючися всякими, хоч і найслабшими поводами від страшної певності. «Це тим ліпше, аж скрикнув Андрусь. Тепер найліпше вдасться моя війна, коли твоя роздразнила людей. Ти приготовив для мене найбільшу поміч, і за то я сердечно дякую тобі». «Ти страшний, Андрію», – зойкнув Бенедьо, закриваючи лице руками. «Я такий, яким зробило мене життя, і вони закляті вороги мої». «Слухай, Бенедьо, слухайте й ви, побратими, моєї повісті. Будете знати, що навело мене на гадку зав'язувати таке побратимство для пімстви на жидах. Отець наш був найбагатший газда на всю баню. Все було по скасуванню панщини. Отець наш взяв у пана пропінацію, щоб не допускати жида до села.
Хіснастої пропінації великого ні не мав, але то схиснував, що околичні жиди страшно на нього завзялися. Отець чинкував чесно, водою горівки не розливав, і з усіх селів народ йшов до нього. Жиди зато бий за нього. Зразу зачали перед паном крутитися, щоби батька підкопати, але пан знав батька і не вірив жидам. Видячи, що з того боку нічого не діб'ються, жиди взялися за інші способи. Підмовили злодіїв, а їх тоді багато було по селах, зачали вони шкоду робити батькові. Раз пару коней з остайні вивели, то знов куфу горівки випустили, то до комори підкопалися, але й тим способом батька не могли підтяти. Крадіж винайшлася, а ті, що куфу випустили, самі видалися і мусили заплатити шкоду. Тоді жиди, що робити, підпалили нас. Ледве ми з душею повихапувалися, все згоріло. Отець наш був сильний, твердий чоловік. Тільки нещастя не зламало його. Він кинувся сюди-туди до пана, до сусідів. Запомогли його, почав він знов ставати на ноги. Тоді жиди підмовили кількох пияків, давніх панських льокаїв, щоби забили батька. Вони напали на батька вночі серед дороги, але батько вправився з ними й одного, заголомшеного, приволік додому. До всього признався, хто його намовив і що дав. Батько до суду, пішли два жиди сидіти. Тоді другі взяли і строїли батька. Закликали його немов на перепросини і дали щось, як прийшов, так зараз і ляг, мов підкошений, а до тижня і вмер. Пан, що дуже любив батька, спровадив комісію. Комісія викрила отруту. Але не було кому настояти, і справа зам'ялася. Ще й матері жиди пригрозили, щоб і писнути не сміла, бо інакше нещастя буде. Мати злякалася і дала спокій. Але недовго жиди дали нам спокій. Вони, очевидно, завзялися зовсім зруйнувати нас. Мати наша вмерла в холеру. Лишились ми з Сенем, сироти-підростки. Замість нашого батька взяв був уже пропінацію жид. Отже, то він тепер присікався до нас. Сюди-туди він крутився за опікуна над нами і взяв наш ґрунт в уживання, а нас на виховок. На бані й тоді вже жидів було досить. І це була не дивиця, що жид опікувався над християнськими сиротами. Зазнали ж ми тої жидівської опіки. Зразу було нам добре, мов у Бога за пазухою. Жид догоджував нам, до роботи не заставляв, ще й горілочки додавав. Але чим далі, тим тісніше і в кінці повернув нас зовсім собі в наймитів попихачів. Ми зачали допоминатися свого ґрунту, але жид тим часом умів уже так покрутити з панами і з громадським урядом, що нас зовсім відсудили від ґрунту. Але жид не чувся ще спокійним і старався нас зовсім позбутися. Зачав намовляти урльопників, щоби нас били. Далі підкупив Війта, щоби вставився у асентурункової комісії, щоби нас заасентурували до війська. Але ми все перебули. І, вислуживши в війську, прийшли назад до села. Жид затремтів. Він знав, що ми не подаруємо йому свою кривду, і старався випередити нас. Запросив нас до себе, буцімто на гостину, і хотів потроїти так нас, як батька. Але цим разом йому штука не вдалася. Ми пізналися на тім і нагодували силоміць самого жида тою стравою, котру нам приладив. Через тиждень його не стало. Тоді ми покинули своє село і пішли сюди, а по дорозі поприсягли собі до смерті своєї мститися на жидах. Ми постановили собі робити з ними так, як вони з нами. Підмовляти напротив них якнайбільше людей, шкодити їм де мож, і то так зручно, щоб вони й самі не знали, відки на них паде лихо.
Від того часу минуло вже 10 літ. Як ми досі сповнювали свою присягу, о тім не буду оповідати. Але найбільша наша пімста тепер наближається. І хто хоче бути нашим братом, нашим щирим приятелем, хто хоче мститися разом з нами за свої і за громадські кривди, той піде з нами в тій потребі. Послідні слова сказав Андрусь піднесеним, майже благаючим голосом. Його оповідання сухе, уриване, мов знеходжу розказане, а прецінь таке досадне і відповідаючи понурому настроєві всіх побратимів, зробило на всіх велике вражіння. Перший Прийдеволя зірвався і подав руку братам Басарабам. «Ось моя рука», – сказав він, – «я з вами хоч і до могили. Що буде, ото я не дбаю, а що скажете, то зроблю. Щоби тільки пімститися, о нічого більше я не дбаю». «А старого Деркача чи й також не відкинете», – дався чути голос з кута, і лице Андрусеве прояснилося усміхом. «Нікого не відкинемо, братчику, нікого», – сказав він. За Деркачем один за другим зголосилися всі побратими, окрім старого Матія, Стасюри і Бенедя. Андрусь радувався, жартував. «Ну, ті два старі, з них нам і так хісна великого не було би. А ти, Бенедю, все ще у своїх чистих руках мрієш?» «О чим я мрію, се менша річ, се тільки мене обходить. Але то одно бачу, що наші дороги нині розходяться. Побратими, позвольте мені сказати вам ще слово, поки зовсім розійдемося». «Що там його слухати?» – воркнув, спльовуючи сень Бесараб. «Ні, говори», – сказав Андрусь, котрий тепер чувся по-давньому головою і провідником тих людей, відданих йому з душею і з тілом, і в тім почутті набрав знов тої певності і сили поступовання, яка його вперед визначувала і котра потроху упустила його була під час недовгого Бенедьового провідництва. «Говори, Бенедю, ти був добрим побратимом і щиро хотів для всіх добра. Ми певні, що ти й тепер того самого хочеш. А коли дороги наші розходяться, то це не для того, що ми самовільно відриваємося від твоїх рад, але для того, що конечність пхає нас туди, куди ти чи не можеш, чи не хочеш іти з нами. Дякую тобі, Андрусю, за твою добру віру. Але то, що ти кажеш у конечності, котра буцімто пхає вас на зле діло, бо що задумане тобою діло не є добре, сече ні ти сам признаєш, сьому я не можу якось увірити. Яка тут конечність? Що жиди ошукали й обікрали нас, що зв'язали нам руки й заперли нам тепер дорогу до рятунку? То чи з того вже випливає, що ми мусили відречися від свого чистого сумління, статися паліями? Ні, побратими мої, і ще раз скажу, що ні. Перетерпім то ту нещасливу годину. Час загоїть усі рани, втишить наш гнів. Ми звільно найдемо в собі силу зачати розбите діло, знов наново і знов колись поставимо його на тім ступні, на яким було недавно. Тільки що тоді, навчені раз, будемо осторожніші, а своїм підпалом що ви вдієте, кому поможете? Їм пошкодимо, і сего нам досить, скрикнув сень. Ох, не досить, побратиме Сеню, не досить. Може бути, що тобі і вам кільком досить, бо ви на то заприсяглися, але другим, усім робітникам, чи вони від того будуть ситі, що жиди покапцаніють? Ні, але будуть мусили знов робити по-давньому і вдовольнятися ще меншою платою, бо багатий все-таки хоч з мусу може заплатити більше, а бідний не може. А не дай Боже, викриєсь ваша змова, то кілько вас піде гнити до криміналу, або хто знає, що ще може статися. Ні, побратими, прошу вас ще раз послухайте мого слова, покиньте свої страшні замисли,
Працюймо далі разом так, як зачали, а пімство ставмо тому, котрий важить правду неправду і кожному вимірює то ділом його. Те, ти вже щось попівська затинаєш, відказав насмішливо Сень. Не час нам ждати на той вимір, у котрім досі якось ми нічого не знаємо. Моя гадка, у кого міцні кулаки, той сам собі вимірять правду. І нам так треба робити. Хто сам собі помагає, тому й Бог поможе. Так, побратиме Бенедю, сказав лагідніше Андрусь, годі нам уже вертатися. Розмахнули сокирою, то треба вже врубати. Хоч би мала нам сокира і в зуби пирснути. Коли ти не хочеш з нами компанію держати, то ми тебе не силуємо. Розумієшся, що надіємося по тобі, що не видаш нас. Коли інакше не можна, коли так мусить бути, сказав Бенедьо, то нехай і так. Останусь з вами до кінця. Палити з вами не піду, того від мене не жадайте, але останусь тут на місці. Може, вам зможу в чим іншим порадити або помогчи. То гріх би був, коли б я таку гарячу пору втікав з-поміж вас для власного безпеченства. І я так само, сказали Стасюра і Матій. Всі ми стояли досі дружно, в щасливім часі, то треба нам держатися разом і в тих тяжких хвилях, які для нас настануть. Так, побратими, спасибі вам за те, сказав Андрусь, стискаючи одного по другим за руку. Тепер я спокійний і сильний. Тепер можуть тремтіти наші вороги, бо хвиля пімсти надходить. Яке сім'я доля дає нам у руки, таке й сіймо. А що з нього зійде і хто збере його плоди, це річ не наша. Ми, може, й не дожиєм того. А тепер остаєсь нам обговорити докладно, коли і як має се статися. Всі побратими, окрім Бенедя, Матія і Стасюри, стовпилися довкола Андруся і тихішим голосом розпочали оживлену нараду. Матій сидів на припічку, держачи нестямно в зубах давно вигаслу люльку. Стасюра шпортав палицею по землі, а Бенедьо сидів на лаві, звісивши голову. А по довгій хвилі встав, утер рукавом дві пекучі сльози, що туй-туй хотіли бризнути з його очей, і вийшов на двір. Все він прощався з своїми золотими надіями. Мортко, Германів вірник, проспав ніч дуже неспокійно. Погані сни торопили його і стискали його серце смертельною тривогою. Раз йому снилося, що падав стрімголов з якоїсь височенної скали і бачив під собою настобурчені обриви й шпилі. То знов йому здавалося, що хата горить, а він серед удушливого диму й осліпляючих огняних язиків лежить прикований до ліжка з величезним каменем на груді, не може ані рушитись, ані крикнути, ані навіть подумати свобідно. А коли серед такого сну в найбільшій тривозі, весь тремтячий і гарячим потом облитий, він пробудився, то й наяві йому морочилось у голові якась всяка погань лізла на думку, і він ніяк не міг позбутися своїх власних привидів. Йому уперто нагадував чомусь Іван Півторак, котрого він підпоїв, обдер з грошей і втрутив до глибокої ями. Згадка то та займала йому дух, немов хтось холодною рукою стискав його за горло, коліном давив його груди. Надармо Мортко спльовував і щепав себе в литку і шептав якісь жидівські закляття, ніщо не могло розвіяти поганого настрою його духу. Не дожидаючи рана, він схопився з ліжка і, убравшися, побіг до ям.
Відколи копання воску сталося головним ділом бориславського промислу, а широкий розвиток того промислу чимраз більше обіцював користі, відтоді, крім денної, введено також нічну роботу в ямах. Робітники чередувалися в роботі. Одна часть робила денну шахту, то єсть 12 годин, а друга часть – нічну. До денних був окремий дньовий касієр, а до нічних – нічний. Мортко був дньовим касієром, і до нього належав найвищий надзір над ямами. Для того він услужний і вірний свому пану, від котрого брав за те добру плату, приходив до кошар вчасніше, ніж зачиналася дньова шахта, щоб кількоможна наглядати й за роботою нічних робітників. А особливо нині догляд його був дуже потрібний. Велика маса земного воску, котру Герман зобов'язався доставити спілці визискування, мусила нині рано бути доповнена, бо на полудне Герман назначив неохибний термін, в котрім мав увесь віск віддати повномочним спілки, почим зараз мав одержати від них за той віск гроші. Та як до доставки воску на місце переробки, будь вона де-небудь, Герман контрактом не зобов'язувався. Приходилось за тим Морткові чимало набігатись, накричатись і налютитись, то робітники робили не так, як треба, то поставкували собі там, де треба було квапитись, то млинок зіпсувався, то ключ від магазину загубився. Словом, усе немов і змовилось нині робити збитки бідному Морткові, котрий аж охрип і впрів, отіпаючи собою на всі боки і доводячи все до ладу. В кінці здавалося, що ось уже все скінчено. Послідня до контрактової суми недостаюча брила воску була перетоплена, уформована, зважена й націхована. 3 величезні магазини, найбільші на весь Борислав, повні були воску. Ось надторохтіли з Дрогобича 2 пишні карети. В одній Герман з Вангехтом, а в другій 2 повномочні від спілки визискування. Герман немов на шпильках сидів у своїм повозі на м'якім сидженню. Так щось перло і гнало його якнайборше здати на чужі руки ті величезні скарби, в котрих тепер лежала найбільша часть його маєтку. Відколи почалось видобування і визискування, ніколи ще до тої хвилі Борислав не бачив такої многоти воску на купі. Бориславські жиди частенько приходили оглядати ті величезні магазини і зависними очима гляділи на нагромаджені в них скарби. Тільки Германа одного якось не радували ті величезні піраміди воскових брил. Нині перший раз він радісно глянув на них, коли був певний, що за хвилю всі ті маси і брили переміняться в паку банкнотів, котра безпечно спочине в його залізній Вертгеймівській касі. 1881 рік. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.